Selam алейкум. АТР телеканалының янында заман бүгін октябрның 30-ы студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам. Минскте үш тарафлы контакт группасы мобюслер Денишевыны азырлай. Кечкен отырышынан бұл нәтижелеріне Ақтау ОБСЕ махсус темсилжісі Мартин Садик білдірді. Айтқанына көре, ақиқатінде бұйық Денишев азырлана екен. Шымды әрбір мобюсінің ақыбеті Ақта музыкерелер юрсетілі. Бұнен берабер Мартин Садик золоты живаранда олып кечкен ордулар чекілівіні қайырлап, өге бұйық адым деп адландырды. Атеш açıldı mı? Ya da yok. 26 октябрь күні Бірлешкен Құветлер операция штабында ордулар чекілуі, құсусан Золоте 4 зонасында атеш açılғанына білдірген еді. Ләкин ОБСЕ өзінің есабатларында бұл ақта бір шей білдірмеді. Журналистер бұл суалнен штабқа мұражат еттілер. Анда айтқанларына көре ОБСЕ ЖБД өзінің видеонезарет камераларының малюматларына қоллана. Малюм олғаны кебі Золоте 4 районында ордулар чекілуі башлатылды. Оны 7 күн девамында атеш açılмағанына білдірген ОБСЕ бейанатларына эсасланып башлаттылар. Фіксація обстрілів представниками СММ ОБСЄ проходить на підставі інформації з відеокамер місій, що розміщені на різних ділянках лінії розмежування. Таким чином, зафіксований 26.10.2019 представниками Об'єднаних сил факту обстрілу ділянки розведення у Золотому 4 не знайшов підтвердження у представників СММ ОБСЄ. Бір қач yüz инсан кеченлері президент офисі янында топлашты. Олар Донбасста ордулар чекілуі себебінден наразылыққа чықтылар. Иштиракчылар сырасында Свобода фирқасының ве Милли корпусының темсилжилері бар еді. Акция башында иштиракчылар арифлернен «Яке розведення тыжны лох» деген жүмлені тызды. Акция фаалері ордулар чекілуінің да чоқкері адымға ошағанына қайдеті. Бұнен берабер капитуляцияға йоқ әрекеті Украина ватандашларының фікірлерін көзі күне алмақ керек олғанына да бір кере қайдетті. Руслан Трубач ве Бекер Дегерменжиден электрон билезеклерін чықардылар. Енді олар ишғал етілген Қырым бойынша сербест юре білежек. Кеченлері Қырымның сөзде юқары Рус махкемесі веже Кашка давасы бойынша қабатланған Асан Чапух, Казимаметов, Бекер Дегерменжи ве Руслан Трубачқа окумыны деңіштірмеді. Оларға Ахмешетінің ишғалжелер махкемесі уч ве уч ярым елі ғияби апис мұдетлеріні белгіледі. Sağolunuz bütün mahkemeye geldiğiniz için Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olacak. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmayacak yenmek. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд остался все без изменений. Самое главное, хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Малым олғаны кебі Руслан Трубач, Бекер Дегерменжи, Казимаметов и Асан Чапохны ишғалжілер 23 ноябрь күні 2017 сенесі тұтты. Олар милли әрекет ветераны Веджия Кашкаға борчылық алған түрк ватандашындан параны қайтармаға ярдым етейділер. Ишғалжілер оларының Юсуф Айтанен көрішкені вақыт тұтты. Көветчілер өзлерінің ер адамларының яшларына бақмадан яман алып бара еді ке, о күн Веджия Кашка ярамады ве илкі ярдым арабасында вефат етті. Украин ве чечен халқының ватан первері ве аскер Амина Акуеваның өлгенінден 2 ел толды. 2017 сенесі 30 октябрь күні Қатил Киев живарында кеткен арабаға автоматнен атеш açты. Оның ішінде өмір арқадашлары Адым Осмаев ве Амина Акуева бар еді. Қадын о ерде дейлек олды, Адым Осмаев яраланды. Фажадан 2 ел кечкеніне бақмадан оқық қорчылайжы органлар бұл күнге қадар не қатилні, не де жинайетіні сымарыш еткеніні тапмадылар.
Вбивство Аміна Акоєва відноситься до таких вбивств, де дуже повільно це розслідується, і ми дійсно не знаємо, хто вбивця, чи були замовники, хоча виходимо з того, що саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Балаларға ярдым етмек боксчы Артур Зиядинов кечкен ұрышында рингке шыққан футболкасына аукционға шығарды. Акция 1 ноябрьге қадар девам етежектір. Истеген кимсе Инстаграмда ерлештірілген пост алтында бермеге азыр олған фиятны язмалы. Ең көксек миқдарны теклиф еткен футболканы қазанacak. Парайсе сессия мобюслерінің қоранталарына кетecek. Артур Зиядинов футболканы фото ве имзасынен пошта ярдымынен сатын алған инсанға yolacak. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. Бушымдылық сонки хаберіміз еді АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олыңыз, анда абонжелерінің мирдары 100.000 дензе олса, Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып олама жақве бір қачда қадан бұл студияда сізлеріні менің местекдешім қаршылай, бұл ведегер хаберлерінің музакерелеріні бүгін программасы да сейретмеге ұнытмаңыз. Көрішкенше. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лаф еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама кереклідір. Алиме ханым, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, сіз оны остырдыңыз. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmağa. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. Едіде кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмеседі, кейіне біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз Газпралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан күтечеміз. Асыл бұл дүниеде анамир вақыт айтайды. Балам, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da er vakit yaxşılıq yapmağa tırışmaq керек deyеді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем. Білмем, насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Милли мектепні құрдық. Bizler olmasak kim gelecek? Ende çok sıkıntılarımız yok. Ende bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekir. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerine öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi.
дедім ма керек абаман янына бармаға. Ана қоржылары мен қоймас. Бізге әбет ол яш несілін жоймамақ керек. Мына иш. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akçe vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir kunde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap, biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. 1988 senasının ikinci kısmında Kırım Tatarlarının toplu aksiyalar bütün regionlarını kaplap aldı. Milli hareketimizge kuryaşının yanı forması bu iş taşlavları oldu. 1988 senası sentyabrının 11'inde Kırım'ın 7 kuyu koyunda 500'ge yakın Kırım Tatarı numayiş geçirdi. Numayiş devamında 100'ge yakın insan köteklenip tutup alındı. Ama devam etken çıkışlarga bakmadan 1988 senesi dekabr ayında Kırım Vilayet İcra Etici Komitet Reis Muavini Fedulichev, Kırımga bargan Sovet nazirleri ve Sovet prokuraturasının komissiyası Kırımda Kırım Tatarlarga propiska bermege kesen-kes yasak etkenini bildirdi. 1988 senesinde Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. İkinci kısım. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında endi Cuma ertesi günü de seyretiniz. Noyabr'ın ekisinde Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da kaçırmanız. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, eğer sen olmasan dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yırlatır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, eğer men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddes Qirmim, qalbimni parchala muqaddes Qirmim, sesimni parchala muqaddes Qirmim, sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdir bu dunyoda. Vatanlı baxtsızlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin için o'lerim, saq qalsam dunyoda. Enfes Kırım Tatar kahvesi.
Доброе утро всем, кто свой день начинает с ТР. В следующие 3 часа поговорим о начале разведения войск на Донбассе, о том, чем закончилась встреча трехсторонней контактной группы в Минске. Гость этого часа – полномоченный посол Украины в Республике Хорватия в 2010-2017 году Александр Левченко. Доброе утро. Доброе ранок. Не ошибился в годах. Нет. Разведение войск в Золотом таки началось. Первым об этом сообщил министр иностранных дел в кулуарах инвестиционного форума в прифронтовом Мариуполе. Затем информацию подтвердили и в штабе ООС. В районе Золотого, по их данным, в последние 7 дней не было обстрелов. И ровно в полдень вчера боевики так называемой ЛНР в присутствии наблюдателей ОБСЕ запустили сигнальные ракеты белого цвета в знак готовности к отводу сил в Золотом. Как начиналось разведение, давайте посмотрим. Ну и давайте послушаем, что о начале разведения войск в Золотом думает президент Володимир Зеленский. Прекрасно. Прекрасно. 12-го все спокійно. Все спокійно відбувається. В цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація, Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. Как вы оцениваете то, что вчера произошло? Це дуже хороший крок вперед. Якщо ми рухаємось в напрямку повернення реінтеграції тимчасово окупованих територій. Нагадаю глядачам, реінтеграція – це значить мир, плюс повернення територій, які тимчасово не контролюються урядом. То це один з важливих, але перших кроків, які мають бути здійснені. Тому що процес встановлення довіри, миру, він класичний. Значить, розведення – це класичний процес. Тим паче про це розведення в Золотому, в Петрівському, потім буде наступний крок, і, мабуть, ще в деяких інших ділянках було домовлено ще декілька років тому. Тому абсолютно вітаю. Ну, ваш коллега, министр иностранных дел Вадим Пристайко, также заверил, что разведение сил в Золотом и на всех последующих участках будет контролируемым и, главное, безопасным для местного населения. Давайте послушаем, что сказал Вадим Пристайко. Відведення, це в принципі контрольоване відведення, це не те, що ми кинули сіру зону. Я вже не кажу про те, що наші солдати завжди готові повернутися в фортифікаційні споруди. Це не таке далеке відведення, щоб ми не могли зайняти назад. У нас є інформація, і у нас є інформація, яку підтверджує СММ. Питання навіть не в тому, що українська сторона думає. Питання в тому, для міжнародних наших партнерів важливо те, що скаже ОБСЄ СММ. От ми тому дозволяємо їм бачити і сказати, що відведення правдиве, відійшли на певну дистанцію, ми зафіксували це. Воно тільки почалося. Вчорашній день СММ готувався, привезли додаткові наряди, це їх задача, як на це забезпечити. Ми більше того навіть не втручаємося. Ми хочемо, щоб цей процес був абсолютно нейтральний, прозорий, як вони це роблять. І ми читаємо їх звіти. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, за Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівський. Ну, вот министр много ответственности возлагает и на наблюдателей ОБСЕ, но в то же время очень часто звучит критика со стороны волонтеров и добровольцев, которые присутствуют там, о том, что доверять ОБСЕ, их наблюдателям не всегда можно. Ну, даже говорят, что у них 4 часа рабочий день заканчивается, а обстрелы начинаются после. Как вы думаете, вот стоит ли полагаться на позицію наблюдателів міжнародних? Ну, це офіційний робочий час, ви ж розумієте, це вже є оплата праці, які у нас, і у вас там якісь робочі часи в тиждень, в місяць, і в ОБСЄ так само. Це люди, у них є кодекс, який скільки годин, якщо він перепрацьовує, йому треба за це. Є посади, які не мають, як і в нас графіку, да? Скільки треба, стільки працює, за це він получає надбавку. А те, що ОБСЄ фіксує по всьому світу, ну це от єдина універсальна, іншої немає організації, яка так може фіксувати. Ну є ООНівські структури. От. Хотілося б нам, можливо, щоб щось оперативніше і так далі. Ну, хотілося б. Це кругом, я вам скажу, я пройшов 2 війни, 3 конфлікти. Завжди кожна сторона хотіла б щось краще. Але бачите, треба бути позитивно налаштованим.
готуватися до того, що треба закінчувати цю справу. А якщо ти не готовий до цього, то, звісно, в тебе буде маса причин, щоб відкласти, когось звинуватити і так далі. Ну вот о том, что ситуация в Золотом такая, как говорит министр иностранных дел Владимир Пристайко, потому что нет обстрелов, вернее, прямо противоположная информация об отсутствии обстрелов у тех добровольцев, которые приехали в Золотое наблюдать, вернее, противостоять, да, разведению сил. Они считают, что это нет капитуляции, участники этой акции, что это капитуляция. И вот с нами сейчас на связи один из добровольцев с позывным «Север». Доброе утро. Доброе утро. А можете нам рассказать, действительно ли нет обстрелов и сейчас в Золотом тихо? И наблюдаете ли вы за разведением войск? Как это происходит? Да, наблюдаем. На сегодняшний день разведения нет. Обстрелы были вчера. Сегодня еще не готов вам ответить, были они или нет. А разведения нет? То есть как команда не поступила, не происходит никаких движений в частях или почему? У меня нет точной информации, поступила ли команда на разведение сегодня, но движений пока нет. А ваши какие действия? Вы же там намерены противостоять разведению? Что вы будете предпринимать? В случае отведения войск Украины добровольцы и волонтеры будут находиться в населенном пункте Золотое 4. Как будут происходить ваши взаимодействия с полицией? Были же попытки вас там сначала обыскать, была информация, что вас будут оттуда выводить? Национальная полиция усилила контроль, и подъезды к Золотому 4 досматривают машины, досматривают документы. Количество национальной полиции, национальной гвардии в разы увеличилось в населенном пункте. Коммуникация на местном уровне с органами имеется. То есть пока конфликтных ситуаций нет. Была информация о том, что действительно позавчера нас должны были выселять. Эта информация не подтвердилась. Источники информации силовых структур опровергли это. И в принципе мы еще в Золотом, все хорошо. А скажите, пожалуйста, сколько вас человек? Будете ли вы какие-то предпринимать акции противодействия, акции протеста, скажем так, разведению? Однозначно будем в случае, если мы увидим, что движение началось. Я вам так скажу, уже Золотое 1, то есть Золотое делится на несколько там отдельных участков. Но речь идет о Золотом 4 вроде бы, да? Я имею в виду следующее. Вот уже в Золотое 1 подъезд не местным жителям запрещен. То есть поставили еще один стационарный блокпост Национальной гвардии. Кто ориентируется на местность, это перекресток между Золотым 1, Карбонитом и поселком Угорское. Это там все в 5 минутах езды. Уже не пропускают людей с неместной пропиской, ссылаясь на то, что есть распоряжение УС в желтой зоне. Мы сейчас согласовываем с Национальной гвардией, Национальной полицией количество своих волонтеров, которые будут проезжать в населенный пункт каждый день с волонтерским грузом. Но пока не понимаем, как быть в случае, если к нам захотят присоединиться добровольцы. На вчерашний вечер, ночь у нас полностью глушили GSM-связь. У нас практически не было интернета. То есть те группы, которые у нас находятся в Золотом, нас пытаются пока лишить коммуникации. Понятно. Спасибо вам большое. Доброволец с позывным «Север» о ситуации в районе разведения войск. Вот две позиции, да, что нужно развести для того, чтобы потом была возможность продолжать переговоры. И нельзя разводить, потому что это капитуляция. Вы считаете, вы придерживаетесь позиции, что нужно разводить, что это приведет к каким-то перспективам, правильно я понимаю? Ні, капітуляція, у нас же йде маніпуляція цим терміном. Це взагалі мені це дивно, як історику, політологу, міжнароднику, дипломату. Що таке капітуляція? Капітуляція – це коли ти здаєш свою територію, не контролюєш, або на цю територію заходять іноземні війська. Це є капітуляція. Якщо ти повертаєш свою територію, то ти чи двієшник, не вчився, не читав книг і так далі. Це не капітуляція, це називається деокупація. Капітуляція, якщо хтось вже б хотів
говорити, то можна було б до Крима застосувати термін такий, тому що боротьби не було, територія здана, окупаційні війська зайшли. Це може підійти під капітуляцію. А тут ми повертаємо територію. Тому відступає назад. Ну так, а що таке розведення? Значить, та сторона відходить і так. Для чого робиться розведення? Ну прості речі, якщо, можливо, хтось не знає. Коли йде мирний процес, розводять сторони, щоб під час транзитного періоду не було якихось провокацій. Ось у нас у вересні, на жаль, загибло 13 бійців. 13. Значить, з цих 13 один підірвався на міні. На жаль, це ще буде десятиліття. Трапляється таке, тому що мін величезна кількість, це величезна проблема окрема. Значить, один в боротьбі з ДРГ в сірій зоні загинув, а всі останні загинули від кульових поранень. Що таке кульове поранення? Це значить, що сторони знаходяться дуже близько одна до одної. От для того і розводяться сторони, що будь-який постріл стрілкової зброї, чи автомата, чи кулемета, чи навіть снайперської гвинтівки, він не приводить до втрат. Значить, розведення сторін, це у нас вже нема втрат. Міни тут, на жаль, до цього не стосуються. У нас нема втрат на лінії фронту. А це треба, звичайно. Тепер наступне. Ну, ось колеги ж, вони ж не хочуть мирного процесу. Вони ж заявляють, що головне – це військова реінтеграція. Значить, нас закликають для того, щоб ми в військовий спосіб повернули ці території. А ви ж розумієте, що там стоять стаціонарні російські війська. Ось ви почнете військовий спосіб повертати. До чого це приведе? До широкої українсько-російської війни, до застосування стратегічного російського озброєння, авіації. Ну, це страшні наслідки. Страшні наслідки. Є частина, яка каже, добре, ну Мінськ не годиться, давайте там підпишемо щось нове, більш корисне для України. Але с нами на связи, я вас перебью, с нами на связи заместитель Генштаба Вооруженных сил с 2006 по 2010 Игорь Романенко. Доброе утро. Доброе утро. Как вы оцениваете вчерашнее решение начать развод войск? Как решение, которое обеспечит возможность продвигаться вперед в сторону мира. А были ли условия, которые необходимы были для этого разведения? Или это просто была политическая воля, вот надо и все? И то, и другое. Но я думаю, что несмотря на отдельные, может быть, даже имеющие место провокации, процесс пошел, и его надо провести. И не только в Золотом, но и закончить в Петровском. И я хотел бы обратить внимание наших слушателей, телеглядачей на то, что почему-то все время говорят о Золотом. А знаете почему они говорят о Петровском? В смысле, не в контексте разведения. А потому что Петровская контролируют боевики. Но об этом не говорят, что вот по разведению они должны оставить то, что контролируют, и мы в обе стороны разведем войска на 2 километра, которые обеспечат, по крайней мере, снижение до минимума эффективность применения стрелкового оружия вплоть до снайперского огня. И это значит обеспечить выполнение первого пункта минских договоренностей о прекращении огня. А дальше, если заниматься, как вообще в жизни, чем бы то ни было, то можно находить решения проукраинские, с великой литеры, я это подчеркиваю, безусловно, с учетом компромиссов, потому что противник очень серьезный, но так или иначе двигаться. Если же, перейдя в нормандский формат, в обсуждение Минских соглашений, они для нас будут неприемлемы, значит, мы тогда покажем всему миру, в первую очередь своим гражданам, что это неприемлемо, что россияне, как всегда, подступно отнеслись коварно к этим обстоятельствам и будем переходить к другому варианту. А какие есть военные риски во время разведения, в этом процессе? С чего можно опасаться? Да, я хотел бы обратить и на это внимание. Риски это тоже сейчас модно. Но перед этим маленькая предыстория. Мы должны вспомнить, что, в общем-то, подписание формулы Штайнмайера и соглашение о разведении в 3 районах было осуществлено Порошенко еще в 2016 году. Из-за того, что оно не было выполнено на протяжении 3 лет после этого, мы имеем на текущий момент то, что имеем, и пытаемся решить этот вопрос. Так вот, я хочу сказать, что еще тогда, когда подписали,
войска были разведены. Мало кто об этом говорит, потому что были те же риски и все остальное. И когда, значит, имели место нарушения, стрельба и прочее, потому что обстановка такая была, и, так сказать, работы было мало над тем, чтобы двигаться в сторону мира, то войска снова зашли и стали на прежние места. То есть у нас есть уже предыстория. А с точки зрения того, что на 3 километра из 420 вдруг там стратегически прорвутся войска, но это несостоятельно с точки зрения вот военного специалиста, я вам говорю. Конечно, можно там какие-то тактические уровни успехи, но у нас работает наша разведка. Нам помогает разведка космическая, союзники и так далее. Но просто вопрос-то не в военном подходе и решении. Потому что если вникнуть глубже, он очевиден. А вопрос в политическом. Надо сорвать все, что ни было. И надо, значит, теми гаслами, которые там последние 3 года и вообще на протяжении 5 лет мы кормились, никуда не двигаясь, но таким образом поддерживая свой авторитет, который там есть на уровне каких-то процентов, а то и меньше. Потому что в целом оказался такой подход, такая политика предыдущей власти провальная. Вот для этого это и делается. Но несмотря на это, я думаю, определено будет и это, и они сдадут сепаратисты-боевики, Петровская, о котором не говорят, отведут силы, и там режим. Я еще хочу обратить еще на одно военное обстоятельство. Вот разделение между войсками, есть участок по линии Северского Донца. Вот там определенная ширина и так далее. Там нет боевых действий, там нет убийств и военных, и гражданских. Поэтому просто говорить надо объективно, изучая всю ситуацию, ее показывая и предоставляя возможность людям самим оценивать. У нас достаточно грамотные люди, но им надо давать объективную информацию. Вот что надо и делать. И мы это делаем, я надеюсь, с вашей помощью. Спасибо вам большое. Игорь Романенко, заместитель начальника Генштаба Вооруженных сил Украины с 2006 по 2010 год. Спасибо вам большое. Как вы относитесь к идее министра иностранных дел в том случае, если Минский процесс не пойдет, если вот и не получится разведение, ввести на оккупированную территорию миротворців ООН? Ну, побачимо. Звичайно, має бути план Б, тому що Росія, ж ви розумієте, в чому вся штука? Що мінські документи говорять про повернення території в конституційно-правове поле України. І це вигідно Україні, тому що ми повертаємо в політико-дипломатичний шлях наші території. Чи вигідно це Росії? Ну так, далеко ні. Далеко ні. Підпис у неї стоїть, тому документ інший вона не підпише, який на кращих умов я почав говорити, ви мене перебили, так? Вибачаюсь, да. Значить, інший документ краще, ніж Мінськ, вона не підпише. Тому говорить, що ми щось доб'ємося, це ілюзія, це просто нереально. На жаль. А по розведенню я б ще сказав, що перше завдання, щоб припинились ці вбивства, вони припиняться. А друге стратегічне завдання ми відводимо для того, щоб через якийсь час територію в 3 мільйони населення повернуть остаточно в конституційно-правове поле України. Це щодо розведення. Щодо миротворців, так, треба мати щось в резерві, обов'язково. Воно вже давно пропрацьовувалося, ідея миротворців вже говорилася не один рік. Тому треба застосувати якісь ще додаткові інструменти, якщо ми побачимо, що тут буде пробуксовка, тому що те, що записано в Мінську, це рамкові речі, але деякі речі там не зрозуміло, яким чином і як їх імплементувати. І до цих проблем має дійти якраз і обговорити під час нормандського саміту на найвищому рівні. Чому президент і хоче зустрітися з колегами і обговорити речі, які потрібно вияснити Україні, як чином ми деталізуємо цей план з 13 пунктів і приміток, який називається Мінська угода. Ну, все-таки акции протеста продолжаются, и вот с лозунгами «Какое разведение? Ты же не лох», с такими плакатами под офис президента накануне вечером вышло несколько сотен украинцев, возмущенных разведением войск, называли его капитуляцией, требовали от президента не сдавать территории. Как это было, давайте посмотрим. Ми сказали, ми як військові волонтери, особисто я написала сьогодні пост, що я в Широкінах закличу всіх тих військових, кому я допомагала 5 років, щоб вони вийшли на захист Широкіна, всіх тих, хто загинули, всіх тих,
поранені, кого ми повивозили. Ми досі ховаємо, кожен день 200-х вивозимо з нашого міста, зі сльозами на очах. За що ми воюємо, скажіть, будь ласка, щоб здавати наші території? Ну, и с нами на связи, на прямой связи пресс-секретарь Национального корпуса Александр Алферов. Доброе утро, Александр. Доброго ранку. Как вы оцениваете настроение людей? Вот уже это не первая протестная акция. Готовы ли поддержать вас большая часть страны или нет? В першу чергу скажу, що згідно з аналітикою, розведення військ, будь-які штайнмайери не підтримує абсолютно більшість населення України. Через те, що люди, які приходять на ці акції, які виходять спонтанно, вчора, бачите, оголосили і за кілька годин люди зібралися, свідчить про те, що існує мобілізаційний внутрішній ресурс, який дозволяє приходити. Ну, вчора там було не кілька сотень, там було під 1000 людей. Але це все одно така цифра, яка, знаєте, говорить про те, що люди готові приходити, виходити на вулиці для того, щоб показати, продемонструвати владі, що вони готові мобілізуватися. І це дуже хороший показник для громадського суспільства, для політичного сектору в цілому, що людям думка цікава. Як влада збирається робити подальші політичні кроки пов'язані з війною. Ну вот нас эксперты, в том числе военные эксперты, уверяют, что на самом деле ничего катастрофического не происходит. Отход на 2 километра – это не потеря наших территорий, это не стратегическое отступление, это всего-навсего безопасность, в том числе и военных, которые находятся в окопах. Да, их там снайпер не сможет подстрелить лишний раз. Почему вы настаиваете, что это все-таки капитуляция? Давайте зробимо так. Я розумію, що є військові експерти. Давайте просто порахуємо, скільки втрат на себе від снайперів, які ви зазначили, і скільки йде втрат від інших видів озброєння. На сьогоднішній день ми всі прекрасно розуміємо, що 70% втрат пов'язані з війною – це артилерія, це стрілкова зброя. Тому про що ми говоримо? Якщо ми говоримо про відведення військ, ну давайте тоді теж подумаємо, що навіть відведення там, умовно кажучи, на мінімальні 5 кілометрів говорить про те, що сіра зона має підійти впритул до Донецька, до Луганська. Ну, чи підуть на це терористи? Тому говорити про відведення, про якийсь такий момент пов'язаний з безпековими режимами, не йдеться мова. Ми пам'ятаємо прекрасно, що будь-які розведення пов'язані з початком існування так званої сірої зони завжди використовували російські війська та сепаратисти для того, щоб її зайняти. Так ситуація була з Широкіним, так ситуація була з обстрілами Маріуполя і зрештою навіть відведення умовне від Мінська, перепрошую, від Маріуполя в 2015 році на 15-кілометрову зону дозволило градами дістати по східних околицях півмільйонного міста. Тому будь-яке розведення – це небезпека в першу чергу життю українця. І будь-яке розведення сьогодні знову поверне позиції, які українська армія здобувала з 2015 року, де кожен метр, по суті, цих позиційних війн з пролитою українською кров'ю, ну це неприпустимо явище. Ну, несмотря ни на что, разведение началось. По крайней мере, команда к разведению дана. Ваши действия? Наші дії як Національного корпусу наступні. Ми продовжуємо акції протесту, ми продовжуємо говорити про небезпеку. Ми закликаємо, в тому числі, в першу чергу, Андрій Білецький закликає волонтерів та небайдужу громадськість їхати в місця, де мають бути відбуватися розведення. Нагадаю, що з 6 жовтня саме Андрій Білецький та група колишніх ветеранів полку Азов приїхала в Золоте, де виявилося не так вже солодко, як пишуть існування місцевих мешканців, з боргами по 4 місяці по заробітній платі, з гуманітарною катастрофою, по суті, трохи не. Тому ми закликаємо всіх не чекати від влади цих дій, тому що ми бачимо
йде замовчування про обстріли, коли штаб ООС, повідомляючи щодня про обстріли Золотого, вчора написав, що вони довіряють місії ОБСЄ, обстрілів там не відбувалося насправді. Ну це дурниця, з ким грається. Я не розумію, де честь політична, але мені дуже цікаво, де честь офіцерського мундиру, зрештою, коли влада настільки дотискає офіцерів поняття офіцерської честі, що вони вимушені брехати про обстріли. Тож Національний корпус проводить акції ні капітуляції, підтримуємо ці акції і продовжуємо просто роз'яснювати, що формула Штайнмайєра, Мінські угоди – це маніпуляція, яка веде до катастрофи, до зради, до жахливої помилки в цілому. Спасибо вам большое. Это был Александр Алферов, советник, пресс-секретарь Национального корпуса. Ну, нормандский формат, на который уповает в том числе наш президент, и для создания условий... президент. Он член нормандского формировал. И нынешний тоже. Да. И разводим мы как раз войска для того, чтобы создать условия подписал бывший президент. Для того, чтобы начать да, эти мы переговоры. реализуем то, что подписал бывший президент, и Минские соглашения, и формула Штайнмайера, хотя она не была подписана, это же уточнение Минского документа. Если ты поддержишь Минский документ, то... Есть ли нормандский формат панацеей? Нормандский, конечно. А какой у вас есть сейчас по решению на Донбассе? А что у вас, какой есть формат? Нету другого формата. А какое там может быть принято решение? Вот, к чему там можно договориться? Ну, там можно принимать большие политические решения. У нас нет уточнения, как будут проводиться выборы на временно оккупированной территории. У нас знак вопроса еще, да? Тут нет уточнения точно, что зачем идет. Вопрос, как будет осуществляться в это время контроль границ, это все нужно уточнить, да? На нормандском формате, начать дискуссию, по крайней мере. Вот. А вопрос в том, ну вы видите, вот долго коллега передо мной говорит, рассказывает, большинство, ну большинство, я так понимаю, радикалы получили на выборах все-таки 2%, это мы знаем. Вот. Президент получил 74%. Президент шел с программой о том, что нужно решать эту проблему. Да? Нужно каким путем? Политико-дипломатическим, явно не военным. Поэтому президент, что выполняет свои обязанности, выполняет свои обещания. Другая сторона, вот она на ней стояла, она против мирного процесса. Ну вот она против него и сейчас выступает. У нас демократическая страна, это в порядке, каждый может высказать свою точку зрения. Вот. Но а как большинство населения к этому отнесется? Ну вот смотрите, какая альтернатива жителям Золотого. Ну не разведем. Ну будут они еще заморозиться конфликт. 30 лет, 40 еще жить на линии разграничения. А вы считаете, что в нормандском формате мы найдем решение, чтобы решить этот конфликт можем. быстрее? Это не гарантия, да. Ну это сейчас это возможно. А какой это должен быть? Что это должно быть? Как? Россия должна сказать, после переговоров, окей, мы уходим из Донбасса, возвращаем Крым. Ну, Россия. Там все прописано в Минских соглашениях как. Пункт 10. Вывод всех незаконных вооруженных формирований. И тут тоже надо уточнить, когда осуществляется. Для нас очень важный, самый главный пункт 10. Когда выходят эти незаконные вооруженные формирования, значит, надо на этом формате уточнивать. Нас интересует, когда, как они видят это, каким образом и так далее. А если там что-то еще не хватает, каких-то механизмов, их можно добавить. Вот министр говорит, так можно добавить механизм какой? Международная миссия, которая может помочь имплементировать что? Минские соглашения. Гарантии этого успеха, вообще этот мирный план, гарантии нет. Когда у вас есть гарантия, гарантии нет. Россия может в последний момент все заблокировать. Но тогда в таком случае вся ответственность за то, что был сорван мирный процесс, ложится на плечи России. У Украины есть дополнительные варианты, как действовать. Можно действовать и дополнительные есть резервные форматы, это которые не Будапештского меморандума. Страны подписанты Будапештского меморандума. А Будапештский меморандум, что гарантировал наш территориальный суверенитет и целостность. Там уже можно поднимать вопрос, уже увязать Донбасс вместе с Крымом, если мы захотим. А я думаю, это взаимосвязанные вопросы. Почему мы не хотим этого сейчас? А вопрос в том, что в Минских соглашениях о Крыме ничего же не сказано, когда подписывали. Правильно? Когда в 2014 году мы развели два вопроса, за 5 лет политически мы поставили вопрос о возвращении Крыма. Нет, не поставили почему-то. А капитуляция как раз то, чтобы мы вернули Донбасс. Ну, странно, потому что о Крыме мы не сможем говорить, пока не вернем Донбасс.
всем голосом, мощным голосом сконцентрировать свои силы международного сообщества на одной важной теме. Каким образом вернуть Крым Украине, потому что это попирающий факт все международные права и международные отношения, который был осуществлен в марте 2014 года. Но для этого нам нужно иметь прорыв на Донбасском направлении, закрыть эту тему и сразу же начать крымскую. То есть вы предлагаете разделять? Нет. У нас сейчас разделено. Но вот если Россия будет торпедировать этот процесс, завалит нормандский формат, я бы рекомендовал его увязать с крымским, начать с будапештского формата и продолжить тему того, что территории, как заявил вчера в Мариуполе президент, территории должны быть возвращены. А возвращение территории, извините, это не капитуляция, это не зрада, это национальная позиция. А вот кто против возвращения территории, вот к ним у нас большие вопросы. Ну, я тут не знаю, кроме россиян, кто против возвращения наших... У нас же люди, вот, мирный процесс, это же возвращение территорий. А у нас выступают за то, чтобы не было разведения. У нас выступают за то, чтобы ситуация осталась так, как есть. А какая альтернатива? Альтернатива, как вы решите ситуацию с возвращением, если вы ничего не делаете? Окей, с нами на связи руководитель Луганской военно-гражданской обладминистрации в 15-16 годах и бывший заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий Георгий Тука. Доброе утро, Георгий. Как вы оцениваете решение, вчерашнее решение начать развод войск? Во-первых, хотел бы заметить, что оно произошло вопреки соблюдению даже тех норм, которые были прописаны в свое время в Минской группе о наличии перемирия в течение 7 дней. Если я не ошибаюсь, именно на вашем канале во время прямого эфира был зафиксирован факт, когда произошел обстрел Молотова. Это первое. Второе. Абсолютно не соглашусь с теми пропагандистскими заявлениями, которые тиражирует нынешняя власть, ставя в пример станицу Луганскую. Нам говорят, там поддерживается порядок, там присутствует полиция, но почему-то стыдливо умалчивают о том, что полиция там присутствует только лишь с 7 утра и до 7 вечера. А с 7 вечера и до 7 утра никакой защиты у людей нет. И полиция туда не может зайти даже с пистолетом. Поэтому это все манипуляции, недостойные власти. Это все вопросы тактические. У меня намного более серьезные вопросы в плане стратегических. К сожалению, подавляющее большинство и экспертов, и наших граждан обратили внимание на хамское поведение Зеленского в Золотом, но упустили 2 важных момента во время диалога у костра, где он черным, извините за выражение, черным по белому, да, сказал, что 2 вопроса: заморозить и не стрелять. Вот это его цель сбора нормандской группы. Он об этом сказал сам, его за язык никто не тянул. И когда на следующий день или через день он в Мариуполе опять с трибуны грозно вещает про возврат территорий, я это воспринимаю исключительно как дешевое политиканство. Понятно. Спасибо вам большое. Георгий Тука, бывший замминистра по временно оккупированным территориям и руководитель Луганской военно-гражданской администрации в 15-16 годах. Когда вы говорите, что люди, которые выступают против разведения, говорят капитулянты и сдают территории, ну, может быть, речь просто идет о том, что все это время мы потихонечку съедали серую зону, продвигая наших поближе к Донецку. Сейчас, ну, вот то, что те завоевания, скажем так, вот эти вот тихие завоевания, придется сдавать, да, и оставлять ту территорию, на которой мы уже контролировали. И когда, вы же сами сказали, что там могут активизироваться и ДРГ, и все говорят, что полиция, она как бы есть, а ночью нет.
Ну вот поэтому такие настроения. Я не у людей. говорил, что должны активизировать. Ну вы говорите, что я говорил, что один боец погиб во время стычек ДРГ в серой зоне. И серая зона это как раз зона, где работает Мы сели в серую зону и почему-то считаем, что это большое достижение. А достижение пришло к тому, что у нас увеличилось количество людей, которые погибают на линии дотыку, на линии соприкосновения, потому что сошлись очень близко войска. Естественно, сейчас стрелковое оружие можно, так сказать, убивать людей. И наши потери, естественно, стали возрастать. Но дело не в том, я подчеркиваю, разведение ведется исключительно с целью того, чтобы запустить маховик мирного процесса и вернуть эти территории с 3 миллионами человек. Вот задача. А развестись и стать на этих позициях, просто и стоять, это же не план. В Минских соглашениях совершенно другое прописано. Ну ведь, ну, давайте честно, сколько процентов, вернее, какие шансы в этом нормандском процессе выйти оттуда с какими-то результатами положительными для Украины? Ну, так вы же должны заходить и не туда. приведет ли это к тому, к чему все, с чего и началось, к заморозке? Ну вот видите, оказалось, что сейчас некоторые, кто подписывал Минские соглашения, говорят, так мы сознательно их не выполняем. Ну да. Так, ну, представляете есть себе, такое. да? Вот, потому что это маневр хитрый очень и очень удачный, считается очень маневр, который все же прочитали, понимаете? И мы теряем международную поддержку, думаете, почему? Да потому что это же прочитали этот маневр, записано одно, а вы действуете по-другому. Дело в том, если вы не хотите, ну скажите, ну мы не будем это делать, ну, это хорошо, мы выходим ладно, раньше, и так далее. сейчас, вот. Значит, сейчас идет процесс от того, что, ну, во-первых, есть принцип международного права, значит, подписанное соглашение нужно выполнять. Это первый принцип. Если ты не хочешь выполнять, ты заявляешь, что не согласен и выходишь с этого соглашения. Вот. Поэтому разведение как первый этап всего мирного процесса, если гарантия о том, что все это закончится возвращением территории Донбасса, нет. Но есть вероятность довольно приличная, там, скажем, больше 50%, если не в процентах, да, так вот. Ну, соотношение. Больше 50, ближе к 60 о том, что этот процесс можно закончить нормально и вернуть эти территории. Но подчеркиваю, если мы будем опять имитировать исполнение, ну у нас еще на десятилетие мы ничего не сделаем. Давайте послушаем, как в Кремле отреагировали на начало разведения войск. Там считают, что это хорошая новость. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. С нами на связи Марк Фейгин, политический деятель, юрист. Доброе утро. Приветствую. Как в России оценивают наше решение разводить войска и не считают ли это там своей победой? Ну, они все считают своей победой. В этом смысле у них любое действие, которое направлено на, ну, в общем, выполнять под известным давлением, они все пытаются, как пропаганда, приписать себе в заслугу. Другое дело, что на самом деле еще далеко не факт, что даже после исполнения этого обязательства нормандский формат состоится так быстро, как этого бы хотел Киев. Поскольку для Москвы это только начало игры, это не конец игры. И здесь уже звучат заявления на, так сказать, предложение Зеленского об ускорении формата, о том, что не надо так торопиться. Сначала нужно провести ряд встреч, которые будут этому предшествовать в рамках встреч министров иностранных дел, а перед ними, значит, шерпов определенных, это сотрудники аппаратов Министерства иностранных дел, ответственных за нормандский формат. И только после, только в результате этих встреч можно уже проводить на высшем уровне саммит. Состоится он за ноябрь месяц, состоится он в ноябре. Ну, такой гарантии пока никто не дает. Но надо учитывать, что до конца года остается не очень много, поэтому если это не произойдет в ноябре, то в лучшем случае до 20 декабря есть шанс его этот саммит провести. А дальше уже начинаются каникулы везде. И в Европе, и там, в Америке с учетом Рождества.
Да и в России, так сказать, до 15 января пауза возникает. Так что здесь на проведение саммита на высшем уровне остается не больше 1,5 месяца, либо это уходит на следующий год. Спасибо вам большое, Марк, что были с нами на связи. Марк Фейгин. У нас остается буквально 20 секунд до конца эфира. Вот ваша оценка, как эксперта, как дипломата, в нашей сейчас дипломатической системе, в нашем министерстве, у наших политиков есть шансы переиграть Путина в этой ситуации? Да, нет? Мы должны играть вместе с нашими партнерами. Почему нормандский формат? Потому что мы один на один его переиграть практически невозможно. Значит, нам нужны партнеры. Спасибо. Плюс США. Через несколько минут в эфире «Ответ» информационный выпуск «Заман» с Тарасом Кобзарем. Так что не переключайтесь и подписывайтесь на наш канал. Спасибо, что были с нами. До свидания. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминация того, до чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира. Страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Жучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Энфес. Кырым-татар кавесы. Середа, 30 жовтня, 2078-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Доброго ранку.
Майже десяток обстрілів на Донбасі минулої доби. Штаб операції Об'єднаних сил звітує про стрілянину біля Богданівки та Петрівського. Це населені пункти на Донеччині, поблизу яких планується чергове розведення військ. Там українських бійців ворог обстріляв зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Цієї ночі проросійські збройні формування двічі використали заборонені мінськими угодами міномети. Тристороння контактна група в Мінську готує обмін заручниками. Про це за результатами засідання, яке відбулося напередодні, заявив спецпредставник голови ОБСЄ Мартін Сайдік. За його словами, готується дійсно великий обмін. Тривають дискусії щодо долі кожного з утримуваних. Також Мартін Сайдік привітав розведення сил поблизу Золотого 4 та назвав його великим кроком вперед. Стріляли чи ні? 26 жовтня прес-служба штабу операції Об'єднаних сил звітувала про обстріли безпосередньо в зоні відведення військ поблизу Золотого 4. Однак спостерігачі ОБСЄ в своїх звітах його не зафіксували. На запит журналістів в штабі відповіли: міжнародна місія користується даними своїх камер спостереження на лінії фронту. Нагадаю, напередодні в районі Золотого 4 почалося розведення військ. Його розпочали на підставі звітів ОБСЄ, які зафіксували відсутність обстрілів в районі розведення протягом 7 днів. Фіксація обстрілів представниками СММ ОБСЄ проходить на підставі інформації з відеокамер місій, що розміщені на різних ділянках лінії розмежування. Таким чином, зафіксований 26.10.2019 представниками Об'єднаних сил факту обстрілу ділянки розведення у Золотому 4 не знайшов підтвердження у представників СММ ОБСЄ. Кілька сотень людей зібралися напередодні під Офісом президента. Вони протестували проти розведення сил на Донбасі. Серед учасників були представники партії «Свобода» та Нацкорпусу. Перед початком акції люди склали з літер речення «Яке розведення? Ти ж не лох». Учасники наголошували на тому, що розведення військ на Донбасі все більше виглядає як відступ. Окрім того, рух опору капітуляції попередив владу, що не можна ігнорувати думку українських громадян та діяти всупереч національним інтересам. З фігурантів так званої справи Веджие Кашка, Руслана Трубача та Бекіра Єгермінджі зняли електронні браслети, і вони вільно можуть пересуватися окупованим Кримом. Але напередодні Верховний суд Криму не задовольнив апеляцію їхніх адвокатів, залишивши вирок без змін. Руслану Трубачу, Бекіру Єгермінджі та Казиму Аметову по 3 роки умовно, а Сан Чапух отримав умовно 3,5 роки. Sağlığınız bütün mahkemeye geldiğiniz için Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerге. Якщо ми триматимемось разом, то ми переможемо цю державу. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. Самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Руслана Трубача, Бекіра Єгермінджі, Казима Аметова та Сана Чапуха затримали 23 листопада 2017-го. Вони допомагали повернути борг турка, ветерану кримсько-татарського національного руху Веджие Кашка. Окупанти затримали їх саме під час зустрічі з Юсуфом Айтаном. Силовики поводилися настільки зухвало, що не зважали навіть на поважний вік людей. Веджие Кашка тоді стало зле, і вона померла в кареті швидкої допомоги. 2 роки з дня смерті Аміни Окуєвої, бійця і патріота українського і чеченського народів. 30 жовтня 2017-го під Києвом кілер зрешетив з автомата машину подружжя Адама Осмаєва та Аміни Окуєвої. Жінка загинула, її чоловік отримав поранення. За 2 роки після трагедії правоохоронці так і не назвали імен ані замовників, ані виконавців. Несамовито, відчайдушна і принципова. Так згадував Аміну начальник штабу полку Київ Сергій Шаповал. За 2 роки її служби бачив жінку в багатьох найзапекліших точках Донбасу. Вона не боялася смерті і, як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче.
Активістка Майдану, боєць батальйонів «Київ» та «Золоті ворота», співзасновниця батальйону імені Джохара Дудаєва. Разом із чоловіком Адамом Осмаєвим стояли за свободу українського і чеченського народу. Тож, коли 2 роки тому їх авто розстріляли, ніхто не сумнівався – напад замовний і вбити хотіли всю родину. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно. Стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по міні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Мама Аміни Акуєвої Ірина Нікіфорова з часом розкаже, Аміні погрожували постійно. Дочка про це мовчала, не хотіла турбувати рідних. Вона не любила говорити про своє життя. Вона, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верила в Всевышнего, и знала, что свой срок она примет достойно смерть, и так она ее приняла. Після зухвалого замаху поліція розглядала багато версій – фінансова, військовий конфлікт, російський і чеченський слід. Остання стала основною. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие підозра еще никому не предъявлено. Не покладається на слідство і чоловік Аміни Адам Осмаєв, який вижив під час нападу. Для нього і без слідства немає питань, хто замовив вбивство. Я вважаю, що це все з Росії йде, і заказчики, і исполнители, поэтому мы так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Те, що справа нелегка і швидкої розв'язки не буде, силовики заговорили одразу після нападу. І хоча справа під особистим контролем керівництва Нацполіції, досі жодної відповіді і жодного імені. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Аміна віддано воювала за свободу українського народу, але жила не лише боротьбою. Ось кадри її журналістського проєкту на телеканалі АТР. Планувала цикл програм «Герої Кавказу» про історію та боротьбу за незалежність від радянської і російської окупації чеченського народу. Вірила, його шлях схожий з українським, і рано чи пізно обидва народи позбудуться російського агресора. Цикл передач Аміна не завершила. Кулі кілера обірвали її життя. Ліана Алієва, Надія Михайлова, Заман, АТР. Допомога дітям. Боксер Артур Зієддінов виставив на благодійний аукціон свою футболку, в якій виходив на ринг в попередньому бою. Акція триватиме до 1 листопада. Усі бажаючі мають написати під постом в інстаграмі суму, яку готові витратити. Переможцем стане той, хто заплатить найбільше. Артур Зієддінов відправить йому футболку поштою з фотографією і іменним автографом. Всі виручені гроші боксер передасть родинам хворих дітей. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. На цю мить у мене все. Більше свіжої інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Гульсум Калілова. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій ютуб-сторінці і обов'язково підписуйтеся. Гарних вам новин і побачимось. Her şeyge rağmen, bir şeyge bakmadan, kış biter bir kun ve gelir bahar.
гурлешир бахчалар, филислер бостан. Эршеге рахмен, біршеге бахмадан. Сачылған ұрлықтан гүл чечек ачар. Алыныр берекет азиз топрақтан. Эршеге рахмен, біршеге бақмадан. Бадем, нар, ләлелер, гүзеллік сачар. Сусленыр, жанланыр, эп яшар ватан. Эршеге рахмен, біршеге бақмадан. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, было как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира. Страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарихсы Дасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Продолжаем информационное утро на АТР. И гость этого часа – участник национального движения крымских татар Синавер Кадыров. Доброе утро. Утро доброе.
Мира в Украине можно достичь только дипломатическим путем. В этом убежден президент Владимир Зеленский. Накануне в Мариуполе глава государства заявил, что ключевой его задачей на посту главы государства было и остается возвращение всех украинских территорий. Давайте послушаем. За цю можливість відкрити. Ми дійсно в дуже непростому становищі. Але ми Apple, що починає свій шлях у гаражі. Ленс Армстронг, якому поставили страшний діагноз. Але ми точно знаємо, що на зміну найтемнішої ночі неодмінно приходить дуже яскравий світанок. Зараз наша країна підводиться на ноги і рухається вперед. І тільки вперед. Але ці кроки не впевнені, дійсно і повільні. Адже ми маємо один важкий тягар. Це війна. На жаль. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Ну, такое достаточно амбициозное сравнение себя с Apple. Тем не менее, есть ли у вас уверенность, вот, когда слушаете президента, в том, что у нас все получится, и что дипломатический путь – это вот тот путь, который решит все вопросы? Во-первых, знаете, если бы это была бы первая речь, да, и в начале его каденции можно было бы, скажем, ну, как бы обнадеживающе взглянуть в ближайшее будущее. Господин Зеленский забывает, что сегодня уже без малого скоро будет год, как он у власти, и за весь этот период мы пошагово отступаем от тех позиций, которые большим трудом добились до его президентства. Это какие позиции? Ну, давайте будем говорить так. В первую очередь, как бы необходимо вспомнить, что насколько не было сложно, но на Востоке смогли остановить продвижение российских войск под видом, скажем, ополченцев, да, Донбасса, Луганска и так далее. Да, это было сложно, но все-таки большими усилиями и большими потерями, но Украина смогла, украинский народ смог остановить продвижение агрессора. И, к сожалению, вот, удержать эту линию не получается, и скажу почему. По одной простой причине. Сегодня Россия очень грамотно, скажем так, использует вот это вот стремление любой ценой достичь мир со стороны Украины, она грамотно использует тактически. И ведь это не просто, скажем, обеспокоенность тех добробатов и так далее, да, которые настаивают на том, чтобы не уходили с этих позиций, поскольку отход это не есть разведение сил, а как раз-таки это отход вглубь Украины, где вот эта вот территория, на которую отошли, становится через некоторое время, она может стать уже зоной, не зоной, а территорией контролируемой, так называемой ДНР и ЛНР. Ну, в нашей студии вот перед вами был дипломат Александр Левченко, и он говорит, что на самом деле нельзя так рассуждать, что это отвод войск
это не отступление, что это условия для нормандского формата, для нормандских переговоров при поддержке, во время участия, в которых при поддержке, в том числе США и Великобритании, мы сможем достичь какого-то прогресса. Но даже если прогресса не будет, мы покажем всему миру, что мы действуем, и что и тактически как раз в этой ситуации, если переговоры зайдут в тупик, Россия проиграет. И нам тогда можно будет подключать еще какие-то форматы, Будапештский, вспомнить меморандум, и действовать хотя бы на дипломатическом уровне активнее, и показывать и выигрывать такими шагами. Мне сложно комментировать позицию предыдущего собеседника, вашего дипломата. Я исхожу из многолетней практики и из истории. Да, говорить о том, что в этом случае мы докажем миру, что мы действуем, а что мы до сегодняшнего дня в мире не доказывали, что мы действуем. И, кстати, скажем доказывали так, как? В одной, с трибун там Парье и ООН мы выступали, а в то же время торговали с Россией. Товарооборот. Ну, это ведь другой момент, да? Минские соглашения подписали, не выполняли. Ну, и как бы понятно было, что мы их не будем выполнять. Видите ли, задача Минских соглашений для Украины это были одни, для России это были другие. Для России это как раз-таки был момент, когда они уже поняли, что в принципе они не смогли, да, выполнить задачу максимум, пройти как можно больше и быстрее вглубь Украины. Тогда они, собственно говоря, решили принять эту позицию Запада и зафиксировать ту территорию, которую, собственно говоря, они отбили. И здесь, вот для Украины это тоже была некая передышка перед тем, чтобы остановить агрессора и уже, собственно говоря, работать на опережение, скажем, или над задачей фиксации, а потом уже освобождение данной территории. Здесь почему я говорю, что меня как-то всегда смущает, когда нам навязывают в первую очередь проблему Востока, Украины. Да, понятно, там идут непосредственные... Без связки с Крымом, вы имеете в виду? То, что без связки с Крымом. А вообще, мне кажется, Украина только в том случае может на международных площадках, да, вести наступательные шаги в этом направлении, если она вообще сконцентрируется на освобождении Крыма. Ведь мы прекрасно понимаем, что, собственно говоря, Донбасс в руках, будем говорить, россиян, да, и в сознании россиян та козырная карта, которая, собственно говоря, позволяет удерживать Украину от ее направления, скажем, в Европу, в блок НАТО, но и самое главное, это возможность с их точки зрения додавить ситуацию. Хотите Восток? Оставьте Крым. И, в принципе, мы должны просто поменять местами Восток с Крымом. Чем сильнее мы будем давить в крымском направлении, поверьте, мне кажется, у России не будет дела до Востока, так как это происходит сейчас. Ну, ведь, наверное, никто не скрывает, что просто никто не знает, что делать, да, чтобы так давить на Крым. Тут хотя бы можно создать какую-то видимость деятельности. Мы тут встречаемся в трехсторонней группе, войска отводим, разводим,
А по Крыму диалога, ну, даже хоть какого-то нет. Здесь по Крыму, собственно говоря, какой может быть диалог по Крыму? Вот смотрите, я не знаю, вот мне кажется, здесь как раз-таки, да, слабость дипломатии, украинской дипломатии сегодня мы видим, я же говорю, за эти полгода, как мы откатились на этих международных площадках. Когда мы говорим, собственно говоря, что какие достижения были, хорошо или плохо, вы вспомните, раз за разом принимались резолюции, раз за разом, собственно говоря, подтверждались санкции и так далее. И, в принципе, мне кажется, как раз-таки не было ни одной международной конференции по деоккупации Крыма. Вот просто с участниками с представителями ведущих держав в мире провести международную конференцию по деоккупации Крыма, по проблеме вообще, скажем, проблеме мира в Европе, поскольку как раз-таки с оккупацией Крыма нарушено международное право, да? И это, в общем-то, прецедент, который чреват. Если не остановить Россию, и потом давайте будем говорить так, что ведь Россия не единственная страна в мире, да, агрессор, то представьте, как сейчас за этим наблюдают остальные. Если мир проглотит эту ситуацию и позволит, собственно говоря, Крым признать российским, то я думаю, что недалек тот день, когда мы увидим подобные действия и в других концах земного шара. Из Крыма пришла, если так можно сказать, радостная в этом контексте новость. Оккупационный Верховный суд Крыма снял браслеты с фигурантов так называемого дела Виджея Кашка, Асана Чапуха, Бекира Дигерминджи, Казима Аметова и Руслана Трубача. Но в апелляции он им отказал, и приговор 3,5 года условно оставил в силе. Но зато люди уже без браслетов. Давайте вот послушаем, как это было, посмотрим. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Дякую всім, хто приходив до нас на суди. Дай вам Бог здоров'я. Ми всі маємо триматись один одного. Якщо ми триматимемось разом, то ми переможемо цю державу. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, в которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Дышать свежим воздухом в Крыму, это, конечно, наверное, сложно. Воздухом свободы, наверное, еще тяжелее. Вот в этой ситуации этот приговор, можно сказать, какой-то хоть победой, что ли, условный приговор, или нельзя? Ну, как можно назвать победой то, что, собственно говоря, есть приговор неоправдательного характера. Другое дело, да, что в данной ситуации приговор вот этот вот условный, он как бы более легок, нежели колония, да, или, скажем, их бы осудили сроком на тот же срок, лишением свободы, и где этапировали бы в Россию и так далее. Да. Так на это, такой был расчет. Это же сам процесс был акции устрашения.
И как бы все опасались, что, не дай бог, вот по максимуму какой-то придумают срок. Вот здесь как раз-таки он не был только устрашающий. Там, мне кажется, все-таки стояла задача реально их осудить, потому что, собственно говоря, эта группа людей, она заметно отличалась своей активностью на тот период. И заметим, что, собственно говоря, в отличие от других, им не могли инкриминировать их то, что они состоят в неких таких радикальных группировках, да, исламских, типа Хизбут-Тахрир или еще какие-либо. И они достаточно сильно выделялись вот из этой группы. Другое дело, да, им инкриминировали уголовщину, но население, народ и многие соотечественники, они прекрасно понимали мотивацию и с чем связан вот этот вот их арест и так далее. Так вот, я думаю, что изначально все-таки расчет был на то, чтобы их изолировать, но уже в процессе, и, скажем, с учетом, я думаю, что с учетом каких-то изменений, мы еще не знаем, но уже есть некая информация о том, что следует ожидать ужесточения в части в отношении крымско-татарского населения в Крыму, когда стараются сейчас поднять такой вот как бы отодвинутый в свое время назад пласт, потому что в 2014 году первые пропажи людей были связаны, если вы помните, да, с неким участием отдельно взятых людей в боевых действиях, там, в Сирии или еще что-то, еще где-то. В частности... Ну, в том числе и пропадали в Крыму активисты Майдана, пропадали те, кто выходил на протесты против оккупации. Я имею в виду, когда активисты Майдана, понятно, да, что это. А здесь как раз-таки вот меня настораживает тот факт, что сейчас могут поднять опять этот пласт, эту тему и уже... Давайте поподробнее, да. Что это за пласт? Я скажу, если вы помните, да, одни из первых ребят, которые пропали, это был, я не беру Шайман Жданова и так далее, это были ребята как раз-таки связанные с Евромайданом, я беру сына и племянника Абдурашида Джипарова, где уже в процессе обговаривания этой темы, этих дел и этих личностей всплывала информация об участии отдельно взятых в боевых действиях в Сирии. Ну, на самом деле, я так понимаю, это оккупационные следователи объясняли их пропажу. Вы знаете ли, да. Не то, что они не только объясняли пропажу, как раз-таки они ставили под сомнение, что это не столько мы, что они могли просто уехать туда. Да, типа мы их не убивали, они сами уехали в Сирию. Но потом, через некоторое время, они нашли как бы другую тему и очень достаточно сильно эксплуатировали на протяжении вот всех этих лет участие в запрещенной организации Хизбут-Тахрир. И когда сегодня вновь немножко обострилась ситуация в Сирии и взаимоотношения России и Турции, сейчас этот пласт опять может быть поднят. Есть такие опасения. Правильно я понял, что вы предупреждаете о том, что в Крыму вновь могут начать исчезать люди? Не то, что предупреждаю, я опасаюсь, потому что есть уже некоторые намеки на это. А что это за намеки? Непосредственно в средствах массовой информации и, в частности, в Фейсбуке начали поднимать эту тему о
участии отдельных крымских татар в боевых действиях в Сирии и так далее. Меня вот это настораживает, этот факт. А как этому противодействовать? Ну, вообще в информационной войне против информации нужно иметь свою информацию, да, контринформацию. И, конечно, будет не так легко доказывать обратное, и, наверное, просто нужно продумать, а стоит ли доказывать, или же изыскать какой-то другой метод противодействия вот такой вот информации и теми предполагаемыми последствиями, которые могут быть вызваны этой информацией. Ну, в то же время сейчас очень активно распространяется информация о возможном обмене, в том числе и крымских татар, и участников этих так называемых дел о терроризме. И одни из этих фигурантов — это Рифат Алимов, Арсен Джепаров, Эмир Усин Куку, Муслим Алиев, Энвер Бекиров и Вадим Сирух. Это так называемая ялтинская группа крымских татар, которых обвиняют в терроризме и участии в запрещенной организации Хизбут Тахрир. Там уже к концу подходит так называемый процесс, и должны были уже... Адвокаты планировали, что после прений дебатов будет уже приговор, но вот его перенесли на 8 ноября. Почему это произошло, я надеюсь, мы узнаем у адвоката, если получится с ним связаться, с Адамом Семедляевым. Сами вы как оцениваете эти процессы, которые начали так в ускоренном уже практически темпе проходить? Не символ, не знак ли это того, что там торопятся вынести приговоры и готовятся к обмену? Ну, вы знаете, что такое торопится? Они уже сколько лет сидят? Да, это в принципе, говорить о том, что торопятся, ну, наверное, не приходится, да? Очень сильно не торопятся. Другое дело, вот эти вот такое видимое ускорение рассмотрения их дел, если увязывать с предполагаемым обменом, ну, я не знаю. Если, скажем, еще месяца полтора назад можно было с натяжкой, да, говорить о том, что да, обмен может состояться после первого обмена, то сейчас, ну, не надо же забывать, что обмен Россия увязывает с какими-то другими шагами, да? Это не просто самостоятельный какой-то акт, а в принципе с какими-то уступками со стороны Украины. И я не знаю, вот этот вот процесс разведения, так называемый, да, разведения войск на Востоке, если он удовлетворит, скажем, российскую сторону, то да, не исключен очередной шаг, это обмен какого-то количества, энного количества, не всех на всех опять-таки, а энного количества тех политических заключенных и тех, которые были захвачены в процессе военных действий на Востоке. Но Россия никогда на этом точку не поставит. Даже обменяв, она еще пополнит свои закрома, грубо говоря, новыми арестантами. История с Октябрьской, с Олегом Приходько, которого в том числе, задержали, а на днях им уже в статусе обвиняемого нашли взрывчатку, обвиняют в теракте. Но, с другой стороны, интенсивность, ну, такое складывается впечатление в информационном поле, что интенсивность так называемых их следственных действий оккупационных сил, обысков и арестов, она как-то упала. Ну, одно время мы вот с тревогой ждали каждого четверга, потому что почему-то у ФСБ есть такая привычка в четверг заезжать в село, где живут люди, и устраивать облавы и задерживать большие группы.
В последнее время, к счастью, мы этого не наблюдаем. Ну, мы наблюдаем спад, но говорить о том, что вообще никаких действий, вот последние же тоже уже в мечети появлялись, да, в день проведения, это в пятницу, в день проведения пятничной молитвы. Поэтому говорить, что никаких действий нет, наверное, не приходится, но да, я думаю, что как раз-таки сейчас акцент сделан больше вот на процессе на востоке Украины. 2 года сегодня исполняется с трагической даты. Была убита Амина Ахуева, боец и патриот украинского и чеченского народов. 30 октября 2017 года под Киевом машину, в которой ехали ее муж Адам Осмаев и вместе с Аминой, была расстреляна киллером. Адам был ранен, а Амина погибла. За 2 года правоохранители так и не смогли расследовать это дело, найти виновных. Как вы думаете, стоит ли вообще ждать, что это произойдет? Чтобы мы узнаем, кто заказал Амину и кто покушался на Адама? Как раз-таки очень интересный вопрос в той части. Вы знаете, на протяжении многих последних лет мы так и не узнали, вернее, так и не поставлена точка в деле Гангадзе, да? В деле Гангадзе. Элементарно. В деле Ющенко тоже нет конечных результатов. И поэтому, если обратиться... Таких примеров можно приводить, да, много. Множество, и это как раз-таки говорит не в пользу Украины и ее правоохранительных органов. И я думаю, что это как раз-таки тот момент, один из моментов, который подрывает имидж Украины за рубежом, в мире. Хотя бы потому, что я думаю, что там тоже ставят под сомнение не компетентность, а видимо, присутствуют какие-то другие процессы, которые не позволяют расследовать до конца эти дела. Что имеете в виду? Что Нет, я просто сейчас вслух рассуждаю. Но не может быть так, что десятки дел подобных, да, очень громких дел, не расследованы до конца и не найдены ни заказчики, ни исполнители и так далее этих убийств. Может, все-таки это не профессионализм? Ну, потому что, если там какую-то политику можно найти там, в покушении на Ющенко или в покушении на Гангадзе, Тогда если... Сразу было заявлено, это рука Москвы, это ее заказ... они были там личными врагами Владимира Путина. Точно так же можно о ней говорить. Потому что в первую очередь, я уже не беру только этнических чеченцев, которые воевали за независимость Украины, но и тех же этнических грузин, скажем, и других, да. Здесь тоже можно просто отделаться, грубо говоря, отделаться заявлением. А вот доказать, буквально привести эти доказательства и найти этих исполнителей. Помните, в 91 году, когда российские такие ребята тоже, да, убили литовских пограничников. Литовцы смогли не просто доказать и пофамильно назвать исполнителей, но и затребовать
этих исполнителей и которые несли наказание. Поэтому здесь я затрудняюсь ответить, насколько это не профессионализм, а не что-то другое, которое, в общем-то, наводит на нехорошие мысли. А если это не профессионализм, тогда, знаете, я думаю, что следует омбудсмену Украины по правам человека обратиться за помощью множества адвокатов для того, чтобы пересмотреть многие дела людей, которые находятся в заключении в Украине. Потому что в результате этого непрофессионализма, вы представляете, сколько людей может находиться в заключении. Да. Ну, перейдем немножко к другой теме. Да. Пока в Крыму сокращают часы и закрывают классы с крымско-татарским языком обучения, крымско-татарский язык, историю и культуру можно изучать в Киеве. Общественная организация «Алем» начала новый учебный год в воскресной школе. Об этом рассказала глава управления организации Эсма Аджиева. Детей будут учить не только читать, писать на крымско-татарском языке. Для них планируют организовать экскурсии на наш телеканал, в том числе на радио «Мейдан», Национальный музей. Занятия проходят в Таврическом национальном университете. Все подробности обучения мы сейчас узнаем от преподавателя крымско-татарского языка и литературы Тамилы Ситьягяевой. Она с нами на связи. Доброе утро. Доброе утро. Тамила Ханум, расскажите, как будет проходить процесс обучения? Ну, на самом деле наша школа открылась еще весной прошлого года. И вот у вас теперь Новый год. Было... Какие изменения Алло? есть? Ну, это ваш Новый год учебный уже в этом году. Какие изменения есть сейчас? Изменения, но у нас к преподаванию крымско-татарского языка, литературы и культуры еще добавился как бы кружок актерского мастерства. Вот. И плюс наши дети пишут научные работы в МАН, да, в Малой академии наук, вот, на тему крымско-татарская гуманитаристика. А что за темы научных работ? О чем пишут ваши ребята? О чем пишут наши ребята? Ну, там, по культуре, по музыке пишут работы. Они вот представляли свои работы у нас в воскресенье. По литературе, да, там сравнение украинских пословиц, да, и крымско-татарских пословиц. Ну, вот такого типа. Даже есть у нас ребенок, он пишет работу там по Майнкрафту, да. По Майнкрафту? Вот такая вот работа есть, да. А в театральном кружке что будете ставить? В театральном кружке, ну, у нас пока только детки начали заниматься. Там они только учатся актерскому мастерству, ну, хотят пока начать там с декларирования каких-то басен, возможно, стихотворений. Но хотели бы мы ставить все-таки что-то из нашего фольклора, возможно, какие-то наши там сказки, да, вот и так далее, какие-то легенды, возможно, предания на сцене. А что за дети? Кто к вам ходит? К нам ходят как дети крымские татары, так и украинцы. Они разных возрастов, начиная от 8 лет и до, у нас есть самые старшие, это 15-16 лет. Ученики школ Киева, они живут и как в Киеве, так и в окрестностях. Вот. И по воскресеньям приезжают к нам. Спасибо вам большое за то, что рассказали о том, как можно изучать крымско-татарскую культуру и не в Крыму. В этом месяце еще одна дата. В конце октября 2015 года так называемая прокурорша Крыма Поклонская открыла дела против всех участников блокады. И уже через 2 недели против всех, кто в этом участвовал, она открыла уголовные дела, заявила, что бюджет теряет как минимум 2 миллиарда рублей. А лидер крымско-татарского народа Мустафа Джамилев и председатель Меджлиса Рифат Чубаров были заочно арестованы. Их объявили в международный розыск.
Вот спустя эти годы, как вы оцениваете то, что произошло тогда, и стоило ли идти на такие жертвы, лишаться родины, лишаться возможности поехать в Крым? Вот мне сейчас подсказывают режиссеры, что с нами на связи заместитель командира гражданского формирования «Аскер» Эвелина Арифова. Она с нами на прямой связи. Доброе утро. Доброе утро. Эвелина, как вы оцениваете то, что произошло тогда? Не возникало ли у вас сожалений, что вы в этом участвовали? И, может быть, там спустя 2 года вы, может быть, переоценили это событие? Нет, конечно, ни на минуту вообще не жалею. Во-первых, мы сделали очень большое полезное дело для Украины и для наших крымских патриотов. Ни на секунду вообще не жалею. Встретили очень хороших людей. Ну и в дальнейшем продолжаем плодотворно работать. То есть мы ничего не потеряли абсолютно. А как сейчас происходит блокада? Чем занимается Аскер на админгранице? Ну, сейчас мы перешли немножко в другую сферу, скажем так. Ну, все не могу озвучивать, но сотрудничаем с структурами правоохранительными и работаем на границе. В чем эта работа ваша заключается? В чем заключается? Ну, самая первая задача — это уже гражданская. Мы помогаем крымчанам в спорных каких-то вопросах, пытаемся урегулировать, помочь. Если нужна физическая какая-то помощь, ну, допустим, если негде остаться, там, медицинская какая-то помощь, или еще что-то. То есть вот в этой сфере работаем. Ну, по информации работаем, сотрудничаем с крымской полицией, со службой безопасности, с разведкой. Спасибо большое. Это была Эвелина Арифова, заместитель командира гражданского формирования «Аскер», которая дежурит на админгранице с оккупированным Крымом и принимала активное участие в контроле того, что происходит рядом, на границе с оккупированным полуостровом. Большая цена заплачена, да, за это решение, за энергоблокаду. Я имею в виду, в том числе и персонально пришлось платить за это. Люди были лишены родины, возможности жить в Крыму, а хотя это как бы была основная цель и задача всего крымского татарского народа — вернуться в Крым. Вы знаете, вы знаете, оценивая вообще этот факт, это как раз-таки очень наглядный пример того, как государство самоустранялось от решения вопросов государственной безопасности тогда. Уже в это время Крым оккупирован. Более того, Крым не просто оккупирован, он аннексирован Россией, он объявлен на весь мир как субъект. Крым и Севастополь – это субъекты, 2 дополнительных субъекта Российской Федерации и так далее. И, скажем, позиция Украины оставалась достаточно такой нейтральной, где торговые, не просто торговые отношения, но надо было видеть на тот момент, да, вот эту вот административную границу между АРК и Херсонской области. На протяжении... Это был как шелковый путь, то есть караваны шли с товарами. 10-20 километров буквально очередь из фур на прохождение на оккупированную территорию. Мы, собственно говоря, сами поддерживали оккупанта и оккупацию Крыма буквально всем своим видом. И в этих условиях ничего не оставалось делать крымским татарам, и в частности Меджлису, как организовать вот такую акцию по блокированию Крыма
и не допустить, чтобы и впредь украинская экономика работала на оккупацию Крыма. Но цена... Вы извините, что касается цены на крымско-татарский народ на протяжении уже 100 лет находится в процессе борьбы за воссоздание, за восстановление своей государственности, за восстановление своих прав и так далее. Я думаю, что здесь адекватная цена, потому что сама борьба еще не завершена, и не получится вести борьбу и не иметь жертв. Здесь, к сожалению, нужно понимать, в каком мы положении и насколько осознанно мы и идем, скажем, на эти жертвы. Спасибо. Синер Кадыров, участник национального движения крымских татар, был гостем нашего эфира. А далее в нашем эфире информационный выпуск «Заман» на крымско-татарском с Гульсум Халиловой. Я же вернусь в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с нами. Спасибо. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминация того, до чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира. Страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламскую уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Гирай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сытасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР.
разом. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Channel Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Channel Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Селям алейкум. АТР телеканалының янында заман бүгін октябрьнің 30-ы студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова çalışу. Ордулар чекіліві арифесінде аттеш. Донбастан Незаретве координация бірлешкен меркезінің темсілжілері 28 октябрь ақшамы Золоте живарында аттеш açılғанына білдіре. Русия işgalчілері тарафындан құршын селясы иле аттеш açılған. Бірқач құршын ерлі сакинлерінің евіне теген. Зарар көргенлер йоқтыр. Бұнен берабер бірлешкен құветлер операциясы штабында Туневын Богданевка ве Петривске янында ұжым етілген айтыла. Бұл Донецкте ордулар чекіліві планлаштырылған ерлердір. Анда Украин аскерлеріне қаршы душман құршын селясыве автоматик майын атыжынен атеш açты. Кешкен геже işgalci өргітлер умумен 10 кере ұжым етті. Олар 2 дефа Минск аңлашмалары ясақ еткен селяны қолланды. Минскте үч тарафлы контакт группасы мобюслер деңешівіні азырлай. Кечкен отырышының бұқыбы нәтижелері ақта ОБСЕ мақсус темсілжісі Мартин Садик білдірді. Айтқанына көре ақиқатенде бұйық деңешів азырлана. Шымды әрбар мобюсның ақыбеті ақта музакерелер үрсетілі. Мұнен берабер Мартин Садик Золоте живарында олып кечкен ордулар чекілівіні хайырлап, өгге бұйық адым деп адландырды. Бірқач жүз инсан кеченлері президент офисі янында топлашты. Олар Донбаста ордулар чекілуі себебінде наразылыққа чықтылар. Иштиракчылар сырасында Свобода партисының ве Милли корпусының темсилжилері бар еді. Акция башында иштиракчылар арифлернен яке розведення тыжнылық деген жүмлені тызды. Акция фааллері ордулар чекілуінің да чық керадымға ошағаныны қайдетті. Бұнен берабер капитуляцияға йоқ әрекеті Украин ватандашларының факарлеріні көзі күне алмақ керек олғаныны да бір кере қайдетті. Руслан Трубач ве Бекир Дегерменжиден электрон білезеклерін чықардылар. Енді олар işgal етілген Қырым бойынша сербест юре білежек. Кеченлері Қырымның сөзде юқары Рус махкемесі Вежек Кашка давасы бойынша қабатланған Асан Чапух, Казимаметов, Бекир Дегерменжи ве Руслан Трубачқа өкімні деңіштірмеді. Оларға Ахмежитнің işgalчілер махкемесі 3 ве 3 ярым елі ғияби апис мүддетлеріні белгіледі. Сағуыңыз бұйттың махкемелер келген үшін Алла сағыңызы версін. Алла көз берген сіздерге. Тас әр вақыт біле мәбет олақ. Біле мәбет олса біз еңерік бұл үкіметі. Егер мәбет олмасақ еңмек. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Олғаны кебі Руслан Трубач, Бекир Дегерменжи, Казимаметов и Асан Чапухны işgalчилер 23 ноябрь күні 2017 сенесі тұтты. Олар милли әрекет ветераны Вежек Кашкаға борчылы қалған түрк ватандашындан пара қайтармаға ярдым етейділер. Işgalчилер оларны Юсуф Айтаннен көрішкені вақыт запт етті. Көветчілер өзлеріні ер адамларының яшларына бақмадан яман алып барды ке, окунь Вежек Кашка ярамады ве ilk ярдым арабасында вефат етті.
Украин чечен халқының ватанпервераве аскер Амина Акуеваның өлгенінден 2 ел толды. 2017 сенесі 30 октябрь күні Қатил Киев жыварында кеткен арабаға автоматнен ұжум етті. Оның ішінде өмір арқадашлары Адам Осмаев и Амина Акуева бар еді. Қадын о ерде еляк олды. Адам Осмаев яраланды. Фажиядан 2 ел кешкеніне бақмадан оқу қорчалайжы органлар бұл күнге қадар не қателіні, не де жинайетчіні сымарыш еткеніні тапмадылар. Принципиаль Веджесюр Киев полкы штабының елбасшысы Сергей Шаповал Аминаны бойле хатырлай. 2 еллық қызметі девамында оны Донбасның ең сыжақ ноқталарында көрді. Вона не боялася смерті і як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Майдан фаали, Киев ве Золоти ворота батальонларының аскері Джахар Дудаев адына батальонның тесішчелерінден бірі. Өмір арқадашы Адам Осмаевнен берабер Украин ве чечен халқының сербеслігі үшін көреші еді. Шының үшін 2 ел евелсі юзберген ұжымның сымарыш етілгенінден ве бұтын қорантаны өлдірмеге істегенлерінден ічкемсе шубеленмеді. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно, стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по Аміні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Амина Акуеваның анасы Ирина Никифорова тариф ете Аминаны ептехтет етейділер. Қызы bu ақта құрантасыны ратсызлатмамақ үшін сусайды. О ұзының аяты ақта тариф етмеге пек севмейді. Она, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верой в Всевышнего, знала, что свой срок она примет достойно смерти, и так она ее и приняла. Жинайттен сон полис чеші түрлі вариантларны көзден кечірмеге башлады. Пара, арби қавға, амма эсас вариант Русияда чечен изыдыр. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие подозра еще никому не предъявлено. Уджум сырасында аятта қалған Адам Осмаев тақиқатқа пек ишанмай. Оның үшін затен бұ жинайетні ким сымарыш еткені белледір. Я считаю, что это все с России идет, и заказчики, и исполнители, поэтому мы и так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Полис көветчілері даванын ағыр олғаныны ве яқын заманда чезілмейжегіні ең баштан айтмаға башлады. Дава мили полисінің шақси незареті алтында олғанына бақмадан бұл күнге қадар не суалерге жауап берділер, не де қатиліні таптылар. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Амина Украина халқының сербеслігі үшін жесурже күреші еді, амма тек күрешнен яшамады. Экранларыңызда АТР телеканалында чықарған программасының кадрларына көресіңіз. О, Кавказ қараманлары деп адландырылған программ yapmaға планлаштырайды. Анда чечен халқының Совет ве Русия ижғаліне қаршы алып барған күреші айдынлатыла. Амина эп Украина ве чечен халқының yolu бір олғанына ве Еңінде сонында тежавузчы девлетні енежегіне ишанайды. Амина эпосы программаларны тақдим етмеге етіштірмеді. Қатил құршыны оны өлдірді. Риана Алиева, Надия Михайлова, Заман, АТР. Балаларға ярдым етмек боксчы Артур Зиядинов кечкен ұрышында рингке шыққан футболкасыны аукционға шығарды. Акция 1 ноябрьге қадар девам етежектір. Істеген әркімсе Инстаграмда ерлештірілген пост алтында бермеге азыр олған фиятны язмалы. Ән yüksek миқдарны теклиф еткен футболканы қазаны жақтыр. Парайсия сеси мобюслерінің қоранталарына кетежек. Артур Зиядинов есе футболканы фото ве имзасынен оны сатын алғанға yola жақтыр. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве.
Bu şimdilik sonki haberimizdir. ATR телеканалының YouTube sayfasına abone olunuz. Anda abuncularının miqdarı 100.000'den ziyade olsa Roskомнадзор bizlerini ablokaga alıp olamayacak ve ATR telekanalında informasyon gün devam ete seyretmeyi unutmanız. Görüşürüz. Acaba bugünkü günde ana tilimizde serbest laf etken vatandaşlarımızın sayısı ne kadar? Onlar ne derecede ana tilimizde yaxşı laf eteler? Elbette ki rahatlık günlerinin sabahını böyle ciddi suallerle başlamak zor ama gereklidir. Alime Hanım, milli mektep o sizin balanız. Onu siz doğdunuz, siz onu osturdunuz. Mektepte çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlangan edi. Ve 1 sentyabr 93 senesin biz ballarını kabul ettik anda. 7'de gittik işke, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni ko'termege. Nasıl bir hükümet kelmese de, kene bizim torunlarımız, ballarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jenki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektepni kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidlayeva bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Dedim ma gerek abamın yanına barmağa. Ana kurucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bu taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olgan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Birbirimizden pek uzaklaşan bir günde birbirimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televizyon öz işlerini yapar. Bazar günü Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. 1900
1985 senesi aprel ayında Gayardan Kurov devri başlanmasından evvel memleketini temsil edici organға saylavlar, yani halk deputatlarının kurultayı ötkerilgende 1989 senesi Mart ayına kadar tarihi devir ölçüsünde kıska 4 yıl içinde bayağı şey yapılgan edi. Ama Kırım Tatar meselesi hakkında söz yürsetilse, hakimiyet, demokratizatsiya ve aşkarlık degen anlamlarını unutkan edi. Kırım Tatarlarının tarihi vatanға kaytması ve milli devletçiliknin Gayardan tiklemesi hakkında kanuni talaplarını hakimiyet ekstremist teşkilatlarının tesirinin bağlagan edi. Kureş devam etmekte. Kırım Tatarlar 1989 senesi birinci parça. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Noyabr'ın 3'ünde Bazar günü Kiev vaxtına göre saat 18.30'da ve Kırım vaxtına göre saat 19.30'da kaçırmanız. Мы продолжаем утренний информационный марафон на АТР. И гость нашей студии – политический эксперт Владимир Манько. Доброе утро. Доброго ранку. Не проспите Украину. С таким призывом выступил президент Владимир Зеленский на первом международном инвестиционном форуме в Мариуполе. Нашу страну он назвал перспективной, даже сравнил Украину с развитием легендарной американской корпорации. Давайте послушаем. Наш перший але ми Apple, що починає свій шлях у гаражі. Ленс Армстронг, якому поставили страшний діагноз. Але ми точно знаємо, що на зміну найтемнішої ночі неодмінно приходить дуже яскравий світанок. Але ми розуміємо, що він неможливий без стабільного економічного зростання, як мінімум 5-7% щороку. Це дійсно амбітна задача, для вирішення якої потрібне масштабне залучення інвестицій. І цей форум має стати відправною точкою у цьому важливому процесі. А кожен, як і присутні на форумі, так і всі небайдужі можуть стати безпосередніми учасниками і в відновленні Донбасу. Ну, вот такой вот эмоциональный спич, скажем так, президента, он вдохновляет вас, внушает оптимизм на то, что у нас будет развитие экономическое, и мы встаем уже на ноги. Ну, как-то очень похоже на другую фразу с другой стороны про вставание с колен, правда, немножко. Знаєте, непосвідчених в економічні процеси, політичні процеси громадян, це й може зачепити такі виступи, так? Але люди, які займаються аналітикою, займаються економікою, політикою, то вони скептично ставляться до цього. А давайте заклики пана Зеленського, вони не нові. Давайте мы сейчас спросим еще впечатление инвестиционного банкира Сергея Фурса, он с нами на связи. Доброе утро, Сергей. Доброе утро. Как вы оцениваете результаты работы инвестиционного форума, его старта? Ну, смотрите, собрались, поговорили, какие там могут быть результаты. Это, собственно, то событие, оно и прошло. Его можно оценивать с точки зрения пиар-события. Ну, просто были надежды на заключение контрактов, на привлечение в страну больших инвестиций, о том, что это как-то сдвинет с мертвой точки, как у нас принято говорить, ситуацию с инвестированием в страну. Ну, во-первых, ситуация с инвестированием в страну не такой мертвой точкой, а во-вторых, я не знаю, у кого были надежды, потому что если вы хотите, чтобы инвестиционный форум дал результаты, на нем должны быть как минимум инвесторы. Когда инвесторов на нем нет, это просто пиар-событие. Ну, ваша оценка совсем не похожа на надежды, которые выразил Владимир Зеленский, выступая на открытие, сравнивая нас с корпорацией Apple, которая начиналась с гаража, о том, что мы встаем на ноги.
Согласны ли вы с такой оценкой, что мы встаем на ноги? Ну, смотрите, у нас экономический рост продолжается последние 4 года. У нас достаточно активно идет и рост экономики, и рост доходов. У нас уже 3-4 года идет рост. Чтобы выйти из гаража, ну, во-первых, страна это не стартап, надо понимать, потому что из миллиона стартапов один выстреливает. Не хотелось бы иметь такую же вероятность роста в Украине. Во-вторых, ну, для этого, если мы хотим дальше, чтобы наш рост ускорился до тех самых 7%, нужно сделать структурные реформы. Пока что вряд ли можно говорить о том, что они сделаны. Поэтому привязка к гаражу, ну, я не думаю, что она очень уместна. А теоретически рассчитывать на то, что в нашу страну будут вкладывать деньги, в страну, которая воюет, насколько это реально? Слушайте, насчет войны уже никто вообще не парится, на самом деле. Все давно дисконтировали конфликт, это воспринимается западным миром, западными инвесторами. Это локальная история, локальная проблема, и она совершенно не мешает инвестировать в Винницу, в Одессу или в Киевскую область. Если такое же восприятие нашего развития у европейских, у западных партнеров, у тех, кто могли бы вкладывать деньги, ну, я имею в виду нашу оценку, это заявление, в том числе и министров экономики и финансов, о том, что наши там всевозможные индексы растут, мы в всевозможных рейтингах поднимаемся вверх, и о том, что, в общем, сейчас самое время вкладывать в нас деньги. Ну, смотрите, мы действительно поднимаемся в разного рода рейтингах, и кредитные рейтинги страны растут. Все это результат того, что у нас уже 3-4 года идет правильная экономическая политика, и, собственно, это вызывает экономический рост. Но когда вы говорите с инвесторами, ключевая проблема, которая есть в Украине, это верховенство права, вернее, отсутствие верховенства права в Украине. И пока мы не исправим эту проблему, говорить о том, что мы станем там новым Сингапуром, новым азиатским тигром или кем угодно новым, ну и так и останемся старой Украиной. Вот верховенство права – это ключевая проблема. Спасибо вам большое. Сергей Фурса, инвестиционный банкир, был с нами на связи и достаточно критично оценил результаты первого инвестиционного форума в Мариуполе. А вы как считаете, тоже не стоит надеяться, что это станет первым шагом, скажем так, хотя бы, к тому, что вот польются деньги к нам рекой в страну? Ну, у мене більше песимізму тут, ніж оптимізму. Я ось також погоджуюсь з паном Фурсою, що особливого оптимізму немає. Так? Ну, безумовно, давайте сподіватися, що до нас прийдуть інвестори, і ми про це вже говоримо не останні півроку при цій владі, а й попередні роки говорили. Ми закликали інвесторів приходити, інвестувати. Ось, і здобутки в нас були і раніше, і це дійсно порівняння з гаражем, начебто ми тільки ось десь в гаражі відбуваємося, це абсолютно некоректно. В гаражі ми, якщо вже порівнювати з гаражем, то в гаражі ми були в 2015 році, 2014 навіть році, коли ми отримали агресію з боку Російської Федерації, коли частину території у нас забрали, коли армія українська не здатна була захищати. Ось тоді ми були дійсно в гаражі, дуже в критичному положенні. Ми пам'ятаємо, що тоді було з гривнею. І за останні 4 роки все це набагато краще стало, вирівнялося завдяки тим реформам, завдяки тим складним і непопулярним реформам, потрібним реформам і в фінансовому секторі, так, і закриття оцих безліч банків, зомбі, банків пральних машин, проти чого протестували люди. Але зараз ми прийшли все ж таки до фінансової стабільності. Ми прийшли до зростання економічного, хай невеликого, хай це 3%, але воно у нас вже стабільне зростання, так? І замість того, щоб на наступні 5 років запланувати не на словах, а на ділі ще більш стрімкіше економічне зростання і робити для цього все можливе, так? То діюча влада, вона, знаєте, маніпулює цими питаннями. Вона де бачить негатив, вона одразу це корелює до попередників. Де бачить негатив, позитив, одразу ж натягує все це на себе. Наприклад, ця дорога Маріуполь-Запоріжжя, вона починалася набагато раніше, ніж прийшов до влади Володимир Зеленський. Починалася через те, що був створений дорожній фонд. Туди відрахування потекли рікою. У нас були ремонти доріг, будівництво нових доріг за попереднього уряду. Ми це все добре пам'ятаємо. І зараз він прийшов тільки фактично на той момент, коли ця дорога вже була зроблена, так, завершена, і він це демонструє як свій здобуток. Також рейтинг Doing Business – це за травень 2019 року. Рейтинг, кредитний рейтинг – це взагалі за осінь 2018 року, тобто рік
цьому вже рейтингу, більш-менш позитивному, там безумовно ще працювати щодо наших рейтингів, але все-таки певний позитив вже є. Тому порівняння з гаражів некоректно. Не треба Україну порівнювати з гаражем. А до речі, кілька років тому взагалі пан Зеленський, коли був ще на сцені, то порівняв Україну, на жаль, з повією. От як можуть прийти інвестори в Україну, коли порівнювати Україну? Заметьте, сравнения кардинально изменились уже. Так, можливо, хоч трошки змінилося, можливо, трошки ми бачимо і позитиву, але давайте сподіватися, що прийдуть інвестори. Лише поки що сподівання. Якихось серьезных підстав для цього я не бачу. Еще один такой раздражитель общественного мнения, общественной жизни, это ситуация сейчас на Востоке, где происходит разведение войск. По-разному отнеслось общество, да? Вроде одни проводят акции «Нет капитуляции», другие там на камеру президентскую рассказывают, что только, пожалуйста, местные жители, пожалуйста, разводите, лишь бы нас тут не стреляли. На чьей стороне правда? Как в этой ситуации разобраться? Нужно розводити, не нужно? А ще щодо трошки інвестиційного форуму, пару слів, я повернуся. Говорилося про все, так, і представляли як всі позитивні сторони у сучасної України. Ось, і казали, що Україна продовжує рух до Євросоюзу, але забули про НАТО. Але це теж дуже важливо. Оця безпекова складова для інвесторів – це теж важливо. Коли вони почули, що Україна продовжується рухатись до вступу до Альянсу, саме до Альянсу, там, а не якоїсь співпраці, то я думаю, що це було б набагато краще виглядало в Україні. Тому що, наприклад, в Польщі почався інвестиційний бум лише після вступу до НАТО. Тепер щодо ситуації на Сході з розведенням. Розумієте, якщо це дійсно розведення адекватне, дзеркальне, симетричне, то Україна може на це піти. І потрібно на це йти, бо це прописано в Мінських домовленостях. Мы же видели кадры, где представители ОБСЕ с представителями боевиков ЛНР там запускают белую ракету, и там вроде тоже говорят, что будут уходить из Петровского. От саме так, вроді говорять, розумієте? Немає віри в тій стороні. І немає віри навіть ОБСЕ. Связывались с добровольцами, которые сейчас в Золотом, говорят, наши войска тоже пока стоят на месте, ничего не происходит. Может, пока такие организационные моменты этого происходят. Тому я боюсь, щоб це бажання влади якнайшвидше виконати ті умови фактично Путіна щодо формули Штайнмайєра вже виконані. Щодо розведення в 3 точках на лінії фронту, оце поспіх, оцей турборежим, можна сказати, знову ж таки, турборежим, він може обернутися для нас неприємностями, поразкою навіть, програшем у цьому протистоянні, нехай там не воєнному, а якомусь дипломатичному протистоянні, психологічному протистоянні, гри такої геополітичної, розумієте? Тому що ми відведемо, а вони можуть не відвести. Або відвести на позиції, які тактично набагато кращі, ніж українські. Ми відведемо в чисте поле, розіб'ємо там табір і будемо в них як на долоні. А вони відведуть на якусь з тактичної точки зору цінну висоту чи цінний, скажімо там, участок ландшафту. Тому для того, щоб ми були впевнені, що йде симетричне і дзеркальне розведення, потрібно було заздалегідь створити потужну місію з різних джерел, не тільки ОБСЄ, тому що ми ж за оці всі роки перебування там ОБСЄ ми бачили, що вони там можуть і десь гуляти на весіллі у сепаратистів, і пити з ними горілку, і товаришувати. Вони там з ними вже стоваришувалися, розумієте? Вони вже не є там, скажімо, стороною, яка адекватно і безпристрасно оцінює ситуацію, тому що вони з ними вже там на «ти» з сепаратистами. Як ми можемо тепер вірити ось тій інформації, тим, наприклад, підтвердженням з боку ОБСЄ, що там все гаразд, вони відводять. Вони, наприклад, не спромоглися чітко заявляти про порушення з боку російсько-сепаратистських військ, порушення режиму перемир'я. Ось тому спочатку треба не спішити було, не поспішати. Спочатку створити якусь потужну місію. Наприклад, долучити до місії ОБСЄ ще якихось спостерігачів з ООН, з якихось інших міжнародних безпекових організацій, можливо, навіть приватних безпекових структур, найняти, підписати з ними угоду, дати їм мандат для того, щоб вони зайшли
на лінію розмежування, зайшли на територію непідконтрольної України, на нашу територію також, і щоб комплексно, системно оцінювали, який там зараз стан і який стан по відведенню, для того, щоб ми мали віру в цю інформацію. Зараз ми цього не маємо, тому розведення може обернутися для України розводом, коли нас розведуть на розведенні. Пока оно превратилось в большой скандал, большая ссора разгорелась накануне в парламенте. Фракция «Слуга народа» и «Европейская солидарность» прямо во время заседания обменялись обвинениями в государственной измене. Большинство в полном составе вышло к трибуне, чтобы обвинить оппозицию в раздувании ненависти в обществе, поскольку они не извинились за угрозы, которые якобы прозвучали от депутата Софии Федины относительно президента Владимира Зеленского. В «Европейской солидарности» в свою очередь напомнили о выступлении одного из слуг народа, Евгения Шевченко, на российском пропагандистском телеканале. О чем говорили депутаты? Давайте послушаем. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Я бачу, що таке відношення захисників стає ідеологією влади. Влада має чітко зрозуміти, з нами так не можна, ні з ветеранами, ні з громадянським суспільством, ні з волонтерами. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Ну вот София Федина, которая и автор этого скандала, скажем так, ее слова и слова еще Марии Зверобой, которая была вместе с ними. Вы видели это обращение? Так, я думаю. Ну, как по мне, так в словах той Марийки действительно была угроза. То есть она, ну, там, мы не будем это показывать, чтобы не повторять, не тиражировать это в очередной раз, но, как по мне, так там больше угрозы, чем в словах Софии, потому что, ну, если слушать внимательно Софии, то там просто можно было как раз как предостережение. Как вы это оцениваете? Дійсно, погрячкували дівчата. І, так, а чого ж не хочуть извинитися тоді? Можливо, ще вибачаться, побачимо. Ось, я думаю, що, в принципі, на майбутнє, ну, не варто так гарячкувати, тому що все-таки, якщо навіть ми не погоджуємося з діями президента, я думаю, що не треба скочуватися до його лексики, так, яку він застосовував у розмові з захисником України там, Золотому. От, я думаю, що сила там, патріотичної спільноти, до якої належить і Федина, і пані Маруся Звіробій, сила в тому, щоб в чомусь іншому, а не до скочування до такої. Навпаки, це має бути лексика. Це буде виважена українська мова, вишукана українська мова, але... Не, ну ніхто ж не требує этого, такого, говорить високим стилем. Ну, этого ніхто не требує, да? Але разом з тим, хочеться відзначити, що ми бачимо, як сприйняла це відео влада. Ну, як ви вважаєте, це була адекватна реакція? Ну, очевидно, що для них вони бояться більше Федини, Звіробій і українських патріотів, аніж Путіна. З Путіном президент Зеленський намагається в турборежимі зустрітися. Якомога швидше, так? І тут і оце поспіх за цим розведенням, тут і підписання формули Штайнмаєра. Ось. А слухати і зустрічатися з українськими патріотами, які воювали, які, власне, зупинили Путіна на тій лінії, де він зараз є. Тому що якби не патріоти в 14-15 роках, то я не знаю, де була б лінія. Може під Харковом, може вже за Харковом, ближче сюди до Києва, так, Дніпро, Одеса. Тому це треба також обов'язково враховувати. Да, ці люди не всі там святі. І не всі знають вишукану українську мову і нею володіють.
Ось. Але все рівно треба з ними вміти спілкуватися, треба їх розуміти. Не треба їх боятися, треба боятися Путіна. Його підступності, його підлості, його хитрості, його воєнщини, яка в нього потужніша, ніж українська. Так? І оцей в турборежимі намагання зустрітись з Путіном, я думаю, що це, до речі, я от собі думав, навіщо ж Володимир Зеленський так поспішає, щоб зустрітися з Путіном якомога швидше? Я думаю, що це банально відповідь. Для грандіозного інформпривіду, для грандіозного піару. Ось і все. Пиару? Пиару. Ну, так его и так предостаточно у него. Этих поводов Йому для треба того, чтобы о нем говорить. Йому треба ще, адже дивіться, з поліграфом там уже цей піар йде на спад. Ну не знаю, може будуть якісь нові, скажімо, моменти. Може слуги підуть на поліграф, офіційний поліграф, який є в НАБУ, а не на піар-поліграф. У тих поліграфологів, яким вони платили гроші за ці послуги, так? Так, может, это и есть политика на самом деле. Было время военных, теперь время дипломатов. Может быть, пора уже разговаривать. От якби було час дипломатів, а не час коміків, не час акторів, розумієте? Час акторів, він якось звалився на нашу голову дуже неочікувано. Після патріотів, після таких стоїчних людей, як, наприклад, попередній президент, як попередня влада, ну не всіх там нехай, але більшість, які протистояли цьому агресорові, який набагато сильніший фізично я маю на увазі, не морально, не психологічно, а фізично сильніший за нас, вони спромоглися його зупинити, спромоглися з ним бути на рівних, а навіть і перегравати його. Адже Порошенко перегравав Путіна на оцій геополітичній шахівниці. Путіна це дратувало, ми ж це пам'ятаємо. Зараз чомусь влада оце намагається. Я думаю, що це тільки створити оцей такий грандіозний хайп-піар, для того, щоб знову показати, що попередникам не вдавалося з Путіним там зустрітися, а ми це зробили. Розумієте? Але що зробили? Раніше Путін був кислотний, як для України, так і для всього цивілізованого світу. З ним ніхто не намагався, не прагнув зустрітися. Особливо на початках цієї агресії. Да, потім, звісно, що російська дипломатія і Путін, який на чолі, вони там трошки відвоювали собі позиції по Північному потоку. І взагалі ми бачимо, що зараз, наприклад, в Туреччині, в Сирії, Путін взагалі виграв протистояние с Америкой. Давайте еще обсудим ситуацию в парламенте, которая произошла вчера. С нами на связи депутат от фракции «Голос» Леся Василенко. Доброе утро. Доброе утро. Вы были свидетелем, да, вчерашнего противостояния. Как вы считаете, это была реакция большинства взвешенная, адекватная, или это было больше похоже на раздувание скандала, который того не стоит? Ну, знаєте, в мене один коментар з приводу всіх подій, які проходять зараз в країні, і представників різних органів державної влади, від президента до народних депутатів, до чиновників і навіть до пересічних громадян. І я би хотіла, щоб ми всі усвідомили, що Україна знаходиться в стані війни. Знаходиться вона в цьому стані не перший рік, а шостий рік. І скільки ми ще будемо вимушені протистояти російському агресору, нам нікому не відомо. Але що ми маємо і що ми можемо всі разом робити, це діяти об'єднано і діяти, виходячи з інтересів України, а це значить з власних інтересів, полягають в наших вже інтересах безпеки і оборони. Що це значить? Це значить, що ніхто з нас, як громадян і як людей, які займають певні посади, не може дозволяти собі будь-які дії, повідомлення, меседжі, які можуть трактуватися агресором і бути використаним ним проти нас. А повірте, і Путін, і вся його пропагандистська машина тільки і чекають влучного моменту, щоб взяти вихоплене з контексту слово чи висловлювання і показати, як все неналежно відбувається в Україні, як в Україні взагалі є загрози того, що некомпетентні органи державної влади, те, що відбуваються будь-які утиски населення, особливо російськомовного населення, як в Україні взагалі не можуть дати собі
зраду і як потрібно негайне втручання великого старшого брата з Кремля. Ну, не кажется ли вам, что поскольку у нас есть и свобода слова, то каждый раз оглядываться на то, как отреагируют на наши заявления, на политические заявления в Кремле, это приведет к тому, что мы сами превратимся в Россию с той ситуации, где нет свободы слова? Питання не в тому, що ми маємо рівнятися на когось чи ні. Єдине, на що ми маємо рівнятися, це на свої власні інтереси і на захист себе від зовнішнього агресора. І дійсно це одвічне питання, насправді, свобода і різної форми свободи, свобода слова, свобода думки, права людини чи безпека. І це питання, якби свобода і права людини, вони часто вимушено обмежуються заради безпеки і оборони. І це те, що відбувається протягом безлічі війн в різні історичні часи, і навіть міжнародні договори, міжнародні конвенції захисту прав людини, вони дозволяють відхід від їхніх положень в умовах війни, і коли, скажімо так, інтереси безпеки чи необхідність в забезпеченні безпеки і оборони стає нагальною і критичною. Спасибо вам большое, что были с нами на связи. Леся Василенко, народный депутат Украины, фракция «Голос». Ну да, продолжая наш с вами разговор, Путин действительно сейчас пытается наладить взаимоотношения и делает это достаточно успешно. Мы слышим заявления и Германии, и Франции уже о том, что там нужно снимать санкции. Происходит какое-то сотрудничество в том числе военное, с Турецкой республикой. Нам що в цій ситуації робити? А тут іще прагнення президента України, країни, яка потерпіла від агресії, прагнення зустрітися з агресором. Розумієте, ще це додає в цей загальний контекст, скажімо, відбілювання Путіна, репутації Путіна по світу, ще додає своє, якби, непотрібне для України свої... Участник конфликта, его, собственно, автор. А с кем же еще разговаривать, как не с ним? З світовою спільнотою. Ну, с Трампом уже Владимир Зеленский поговорил, и результаты мы все знаем. Да, Трамп йому сказав, що я думаю, що ви проблеми з Путіном вирішите самі. Ну, от бачите, на жаль, от я вже кілька разів це повторював, можливо, ми вже до того стану, який був раніше, до того рівня підтримки України, який був раніше на міжнародній арені, вже ніколи й не повернемося. Вже ніколи не повернемося. Раз нам Трамп сказав... І що це значить? Чого нам чекати в такій ситуації? Ну, точно не капітуляції. Точно не капітуляції. Точно нам не треба йти на виконання вимог агресора, а треба самим ставити вимоги до агресора. Не треба нам запускати цей турборежим. Ну, наши требования, они как бы неизменные. Деоккупация, возвращение территории. Наші вимоги мають бути. От, наприклад, ми отримали вимогу підписати формулу Штайнмаєра. Що це таке? Це ми беремо на себе там додатково, кажемо, що ми будемо виконувати політичні пункти Мінська. Ну, хто заважав нашій владі, наприклад, виставити зустрічну вимогу до Росії? Добре, ми підпишемо цю формулу, а ви, будь ласка, підпишіть. Якусь формулу, як її назвати, це не важливо, де буде окремо прописано безпекові всі пункти Мінська, які ви маєте виконати. І це починаючи відведення, це тільки початок. Вони мають відвести. Ми маємо отримати верифікацію усіх можливих авторитетних міжнародних безпекових місій, що відведення є раз, потім же потрібно роззброєння, потім потрібно виведення, а потім потрібен кордон. Так ось оці всі речі теж можна було вимагати від Путіна. Підпиши. Ну, Путіна там руками Гризлова, я маю на увазі. Да? Підпиши, тоді ми будемо проводити діалог. Наша сторона жодних вимог, контрвимог до агресора не виставляла. Так это же, ну, то есть этого не было и не только сейчас, этого не было раньше, получается, этих требований?
Ну як же? Раніше вони дуже гучно звучали. Да? Вони дуже гучно звучали. Хорошо. А что мы услышали на эти требования? Какой результат был? Результату немає, але не було результату. Але Росія потерпала від санкцій, потерпала від міжнародного тиску і ізоляції. Оце потерпання Росії, воно, як ми щойно ось сказали, ще зменшується і зменшується. Скоро вона не буде потерпати взагалі. Ну, поки що ні одних санкцій ніхто не відміняв. Ну, але міжнародний тиск зменшується, і ми бачимо, що може скоро і санкції будуть скасовувати. Ну, якщо, наприклад, Володимир Зеленський зустрінеться з Путіним, і вони вирішать, що ми вдвох можемо вирішувати цей конфлікт, санкції з Росії будуть зніматися. Вчетвером. Так, вони зустрінуться вчетвером на нормандському форматі, але головною, скажімо так, моментом цього нормандського формату може бути оця двостороння зустріч в рамках Нормандії, може бути двостороння зустріч з Путіним раз. Може такої зустрічі не бути, але сам контекст цієї нормандського формату, він буде про те, що тепер Україна і Росія, ось з одного боку там стоїть Макрон, стоїть Меркель, там Зеленський з Путіном потискають один одному руки, і все. І контекст такий, що тепер вони між собою можуть домовлятися. І Трамп про це наголошував, і тут на нормандському форматі це стало новими реаліями. Так? І тоді Макрон і Меркель просто можуть відійти, умити руки, і далі ми будемо продовжувати один на один відносини з агресором. Я думаю, що це неправильна політика, неправильна А как вы стратегия. думаете, надеясь на встречу, на переговоры с Путиным, вот на какой результат рассчитывает Владимир Зеленский? Я думаю, що, по-перше, для внутрішньої української ситуації це піар, це показати, що раніше не могли, а я зміг, я зробив ще один крок до миру. Такий буде контекст інформаційний. Так? Ми бачили цей фільм з передової, де за крок до миру. Так насправді там ще багато кроків до миру. Ну, один із цих кроків, наприклад, Зеленський подасть як зустріч з Путіним, там, ну скажімо так, зняття якоїсь залізної завіси між нами, да, між там українським і російським президентом, яка була раніше. Ми це зняли, ми там, можливо, ні до чого конкретно поки що не домовились, але ми будемо домовлятися. А Путін, розумієте, Путіну що важливо? Щоб потім перевести ці розмови з осі Київ-Москва на вісь Київ-Донецьк-Луганськ. Він же ж це неодноразово говорив, що Києву для того, щоб владнати цей конфлікт, потрібно сісти за один стол перемовин з Донецьком і Луганськом, тобто з Пушиліним і Пасічником. Розумієте, тобто ситуація піде ось в цей бік. Санкції зніматимуться, тиск міжнародний спадатиме, Путін через пару років може повернутися до G7, тобто Росія, да? Знову буде G8. А для українського споживача інформаційного це буде подаватися як неймовірний успіх, як розблокування там відносин, як кроки на зустріч, кроки до миру і таке інше. А все це призведе до того, що Україна легалізує оцю частину російського міру, який зайшов, вірніше, російського міру, який зайшов на частину нашої території, Донецької і Луганської області, легалізує своє законодавство в Конституцію. І будемо мати, потім співпрацювати, жити разом з цим руським міром, який ветуватиме наші потуги на вступ до НАТО. Та взагалі вже зараз ми бачимо, що влада каже про перезапуск відносин з НАТО. Що це таке перезапуск? Навіщо перезапускати ті відносини, які так динамічно розвивалися, які вийшли на безпрецедентний рівень, і це з вуст не українських минулих очільників, а з вуст натівських очільників, теперішніх. Столтенберга, він неодноразово казав, що відносини Україна-НАТО вийшли на новий безпрецедентний рівень. Навіщо це перезапускати? Навіщо? Встреча з Зеленським і його виступлення в українському парламенті. Так. Сьогодні, так? Ну, буде активізація цього процесу. Ми почуємо. Ну, дивіться, вони після ось останніх зустрічей влади з керівництвом НАТО, після того, як вони сказали, що ми перезапустимо цей процес, я розумію, що між рядків читаю,
що таке перезапуск? Тобто на політичному рівні Україна не буде домагатися вступу до НАТО, не буде домагатися отримання ПДЧ, не буде. А на технічному рівні адаптація там і армії, і законодавства, і наша оборонка, перезапуск нашої оборонки з метою виготовлення зброї за стандартами НАТО, це буде. Тут ми будемо продовжувати співпрацю. Власне, це вже добре. Це вже добре. Але політично ми від НАТО наразі вимагати не будемо сприйняття того, що Україна хоче вступити в НАТО. І це затягнеться ось, як мінімум на 5 років. Якщо вони за ці 5 років добре технічно перейдуть на стандарти НАТО і законодавчо, то в принципі це вже добре, тому що наступний президент, наступна влада може бути пронатівською, і тоді нам тільки варто підняти знов політичне питання вступу і ПДЧ, а технічно ми вже готові будемо, так? І тоді сам вступ до НАТО може прискоритися. Але побачимо, що далі буде в цій царині відносин України-НАТО, які там насправді будуть технічна співпраця і чи насправді буде оце технічне переоснащення і адаптація НАТО, ми це будемо спостерігати, бо вони і тут можуть все спустити, знаєте, на тормоза. А чому? Тому що Путін може від них вимагати. Одним із головних елементів оцього зняття оцієї завіси між там Києвом і Москвою, однією з головних вимог Путіна, то, що він зараз вимагає формула Штайнмаєра, розведення, потім буде вимагати, що амністії буде вимагати виборів, імплементації в наше законодавство ОРДЛО, оцієї автономії, так, статусу. Він негласно, очевидно, питання номер 1 ставить перед Україною зараз зупинитися в просуванні до вступу до НАТО, відмовитися від цього. Я це переконаний точно, це негласно. Тобто це не буде афішуватися, тому що це вдарить по... А може колись і буде це потім підніметься на загал, коли треба буде Кремлю там дискредитувати повністю і повалити повністю там українську владу, наприклад, да? Це може потім піднятися. Але зараз воно не піднімається з тією метою, щоб не збурювати тут в Україні, знаєте, ситуацію, а вони вже бачать, що влада йде на поступки Путіну. То ми отак тихенько це не будемо піднімати. Вони бачать, що влада перезапускає динамічні і безпрецедентні рівень відносин з НАТО. Значить, нам добре, нас це влаштовує. Один из вариантов, не такой пессимистичный, как вы рассказываете, это замораживание конфликта. О нем тоже говорят представители украинской власти. По-моему, министр иностранных дел Владимир Пристайко об этом говорил. О том, что есть такой план «Б», о том, что мы можем просто развести, поставить там, усилить контроль на границе и заморозить на долгие годы. Не кажется ли вам, что это наиболее реалистичный вариант на сегодняшний день? Поскольку ни предыдущие переговоры ни к чему не приводили, они ничего кроме демонстрации нашей борьбы не иллюстрировали. Эти могут, как вы говорите, привести к таким катастрофическим последствиям. Но, скорее всего, они тоже могут зайти в тупик. Не буде ли план Б найбільш реалістичним? Якщо українська влада в якийсь момент отямиться і зрозуміє, що якщо дійсно ситуація піде по треку поступової здачі українських інтересів під час врегулювання цього конфлікту, тобто капітуляції фактично, а я переконаний, що вона по іншому треку, мабуть, і не піде. Дуже малі шанси, що новій владі вдасться переконати Кремль піти на такий трек врегулювання на Донбасі, який вигідний Україні, який не вигідний Кремлю. Так? Тобто, наприклад, почати виконувати безпекові умови, вийти з Донбасу. От вони підуть на це? Я переконаний, що ні. І в якихось формах вони там будуть залишатися, а Україна муситиме виконувати свої політичні вимоги. Я думаю, що оце ось така стратегія Кремля, по якій зараз, волею чи неволею, пішла українська влада. Так ось, якщо в якийсь момент українська влада отямиться, і, не знаю, може вони зайдуть вже дуже далеко, да? Що вже назад важко буде там вертатися, але якщо вони зайдуть ще не дуже далеко, то вони можуть дійсно сказати, все,
Крапка, ми далі не підемо. Тому що піар піаром, допустимо, попіарилися з Путіним, там, позвинувачували попередників, що вони там не змогли домовлятися, вони там розкрадали, заробляли на армії під час війни. Хоча, бачите, вже скільки місяців ця влада, а якби виходить, що хтось інший тоді розкрадає. Да? Тому що якщо тільки через це була війна, то вона б вже мала би тоді завершитись. Так ось, вони можуть піти на оцей замороження, але ж тоді на якому етапі це буде замороження? Може це замороження буде вже в гіршій ситуації для України, розумієте? Тобто, наскільки далеко вони зайдуть в цьому треку путінському. Але вони можуть на це піти, і тоді Володимиру Зеленському просто треба буде вибачитись перед українцями за те, що він обіцяв швидке припинення цієї війни, дуже прості механізми. Може не так швидко він обіцяв тоді, да? А прості рецепти, прості інструменти для припинення війни. Треба просто перестати стріляти і красти на війні. Да? Отак якось він казав. А вийде, що і він не зможе владнати цей конфлікт, причому зберігаючи тут український інтерес. Тоді просто треба вийти вибачитися. Порошенко, до речі, вибачався. Пам'ятаєте, як він на Дні Незалежності в 18-му році він вибачився, що не зміг завершити АТО дуже швидко через те, що тоді влітку він не очікував такого масової агресії, масового переходу російськими військами україно-російського кордону. Так, тоді не можна було ніяк уже завершити це швидко. Ось так і пану Зеленському треба буде вибачити і сказати: українці, я пропонував вам дуже прості рецепти завершення війни, але, на жаль, я зрозумів, що ці рецепти не працюють, а причини цієї війни дуже глибинні. Поживем, увидим. Прогнозы дело неблагодарное. Эксперт Владимир Манько был гостем нашей студии. Подошло к концу наше информационное утро на ТР. Далее в эфире «Заман». Новости на крымско-татарском с Гульсум Халиловой. Прямые эфиры стартуют с 14, а мы встретимся с вами завтра. Спасибо, что доверяете. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминация того, для чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламскую уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек.
Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Селям алейкум. АТР телеканалының янында заман бүгін октябрның 30-ы студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалша. Ордолар чекілуі арифесінде аттеш. Донбастан Незаретвия координация бірлешкен меркезінің темсилчилері 28 октябрь ақшамы Золоте живарында аттеш açılғанына білдіре. Русия ишгалчилері тарафындан Құршун селясы или аттеш açılған. Мірхач Құршун ерлі сакинлерінің евіне тейген. Зарар көргенлер еоқтыр. Бұнен берабер бірлешкен көветлер операциясы штабында Туневын Бухданевкаве Петривске янында уджум етілген айтылан. Бұл Донецкте ордолар чекілуі планлаштырылған ерлердір. Анда Украина аскерлеріне қаршы душман Құршун селясы ве автоматик майнаты жинен атеш açты. Кечкен геже ишгалчы өргітлері умумен 10 кере уджум етті. Олар 2 дефа Минск аңлашмалары ясақыткен силяны құлланды. Минскте есе уч тарафлы контакт группасы мобюстер деңгішівіні азырлай. Кечкен отырышынан бұл кабы нәтижелері Ақтау БСЕ мақсус темсилчісі Мартин Сайдик білдірді. Айтқанына көре ақиқатенде бұйық деңгішів азырлана. Шымды әрбір мобюсның ақыбеті Ақта музакерелер үрсетілі. Бұнен берабер Мартин Сайдик Золоте живарында олып кечкен ордулар чекулевіні хайырлап, огге бұйық адым деп адландырды. Бірқач жүз инсан кеченлері президент офисі янында топлашты. Олар Донбаста ордулар чекілуі себебінден наразылыққа шықты. Иштиракчылар сырасында Свобода фирқасының ве Милли корпусының темсилчилері бар еді. Акция башында иштиракчылар арифлерінен «Яке розведення тыжны лох» деген жүмлені тызды. Чекілуінің да чоқ кері адымға ошағаныны қайдеттілер. Бұнен берабер капитуляцияға жоқ. Әрекеті Украин ватандашларының фікірлеріні көз өгіне алмақ керек олғаныны да бір кері қайдетті. Ордулар чекілуіне қаршы бұкыбы акция кеченлері Львов шерінде де өткерілді. Юзге яқын ерлі сакинлер Тарас Шевченко адына Абиде янында топлашты. Иштиракчылар капитуляцияға жоқ, ордулар чекілуіне жоқ шағарларына сеслендірділер. Акция черчевесінде фаалер президент Владимир Зеленскийге мұражатыны оқыды ве ордулар чекілуіне тоқтатмаға талап етті.
Руслан Трубач ве бекер дегерменчиден электрон билезиклерini чықардылар. Енді олар işgal етілген Қырым бойынша сербест юре білейжек. Кечінлері Қырымның сөзді юқары Рус махкемесі Веджия Кашка давасы бойынша қабатланған Асан Чапух Казимаметов бекер дегерменчи ве Руслан Трубачқа үкімні деңіштірмеді. Оларға Ахмежетнің işgalчилер махкемесі 3 ве 3,5 yıllık gıyabi apis müddetlerini belgiledi. Sağolunuz bütün mahkemeye geldiğiniz için Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olaq. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmayacak yenmek. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Малюм olğаны ki bu Руслан Трубач бекерде герменже Казим Аметов ve Асан Чапухны işgalciler 23 ноябрь күні 2017 senesi tuttu. Олар Milli Hareket veteranı Veciye Kaşkaға borçlu қалған Türk vatandaşından paranı kaytarmağa yardım etediler. İşgalciler olarını Yusuf Aytan'ın көрішкені vakitsiz yakaladı. Kuvvetçiler özlerini er adamlarının yaşlarına bakmadan yaman alıp baraydı. O gün Veciye Kaşka yaramadı ve ilk yardım arabasında vefat etti. Ukrayn ve Çeçen halkının vatanperver ve asker Amina Akuyeva'nın ölgeninden 2 yıl toldu. 2017 senesi 30 oktyabr günü katil Kiev civarında ketken arabağa avtomatnen ateş açtı. Onun içinde umur arkadaşları Adam Usmayev ve Amina Akuyeva var idi. Kadın o yerde de elak oldu. Adam Usmayev yaralandı. Faciadan 2 yıl geçkenine bakmadan hukuk korçalayıcı organlar bugüne kadar ne katilini ne de cinayetini sımarış etkenini tapmadılar. Bu haqda muhbirlerimiz tarif etmege hazır. Принципиаль ve cesur Киев полкы штабының yolbaşçısı Сергей Шаповал Аминаны бойле хатырлай. 2 yıllık hizmeti devamında onu Донбассның en sıcak noktalarında gördü. Вона не боялася смерті і як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Майдан faali, Kiev ve Zoloty Vorota batalyonlarının askeri Джахар Дудаев adına batalyonun tesisçilerinden biri. Ömür arkadaşı Adam Osmayev'nin beraber Ukrayn ve Çeçen halkının serbestligi için kureshiydi. Şunun için 2 yıl evvelsi yüz bergen ucumның sımarış etilgeninden ve bütün Korantаны öldürmege istegenlerinden hiç kimse şüphelenmedi. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно, стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по Аміні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Amina Akuyeva'nın anası Irina Nikiforova tarif etti. Aminаны ep tehdit etediler. Kızı bu haqta Korantasını rahatsızlatmamak için susaydı. O uzunun hayatı haqta tarif etmege pek sevmeydi. Она, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верой во Всевышнего, и знала, что свой срок она примет достойно смерть, и так она ее приняла. Cinayetten son polis çeşit türlü variantlarını gözden geçirmege başladı. Para, harbi kavga, ama esas variant Rus ya da Çeçen izidir. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие подозра еще никому не предъявлено. Ucum sırasında hayatta kalgan Adam Osmayev taqiqatqa pek işanmay. Onun için zaten bu cinayetni kim sımarış etkeni bellidir. Я считаю, что это все с России идет, и заказчики, и исполнители, поэтому мы и так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Polis kuvvetçileri davanın ağır olğanını ve yakın zamanda çözülmeyeceğini en baştan aytmağa başladı. Dava Milli Polisinin şahsi nezareti altında olğanına bakmadan bu günge kadar ne suallerge cevap verdiler, ne de katilini taptılar. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але
точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Амина Украина халқының сербеслігі үшін жесурча күреші еді, амма тек күрешнен яшамады. Экранларыңызда АТР телеканалында чықарған программасының кадрларына көресіңіз. О, Кавказ қараманлары деп адландырылған программ yapmaға планлаштырайды. Анда чечен халқының Совет ве Русия ишгаліне қаршы алып барған күреші айдынлатыла. Амина эп Украина ве чечен халқының yolu бір олғанына ве әңінде сонында тежавузчы девлетні енежегіне ишанайды. Амина эпысы программаларны тақдим етмеге етіштірмеді. Қатил құршыны оны өлдірді. Риана Алиева, Надия Михайлова, Заман, АТР. Балаларға ярдым етмек боксчы Артур Зиединов кечкен ұрышында рингке шыққан футболкасына аукционға шығарды. Акция 1 ноябрьге қадар девам етежектір. Истеген әркімсе Инстаграмда ерлештірілген пост алтында бермеге азыр олған фиятны язмалы. Ең yüksek миқдарны теклиф еткен футболканы қазанажақ. Россия балалар ярдымына кетежек. Артур Зиединов өсе футболканы фото вейімзасымен оны сатын алғанға йолажақ. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. Бушымдылық сонки хабермастер АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олыңыз, абончылерінің миқдары 100 бинден зәді олса, Роскомнадзор бізлеріні аблокаға алып олама, жақ АТР телеканалының яйнында есе информацион күн девам ете көрішкенш. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лаф еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама керекледір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп, о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, siz onu osturdunuz. Мектепте çalışқанда, оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmağa. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. Ve 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. 7-де кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмеседі, кейіне біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан кітечеміз. Асыл бұл дүнияда анамир вақыт айтайды. Балам, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da er vakit yaxşılıq yapmağa tırışmaq керек deyеді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем. Білмем, насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Милли мектепні құрдық. Біздер olmasak кім келecek? Енді çok sıkıntılarımız yok. Енді біздің есіліміз қалды. Ya біздің есілімізден біздің балаларымыздың, торынарымыз не қалacak? Егер де милли мектеп бермеселер, пек büyük хата етелер. Бұны аңламақ кереклер, бұл біздің қырымдатар миллетіміз. Бұйық онлардамыз. Алиме Семедляева бүгін біздеріні өз евіне дәвет етті. Кеттік. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlağan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Dedim, gerek babamın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz.
Бізге evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vaziyet geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap, biz subyetsiz bir-birimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televizyon öz işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. 1988 senasının ikinci kısmında Kırım Tatarlarının toplu aksiyalar bütün regionlarını kaplap aldı. Milli hareketimizge kuryaşının yanı forması bu iş taşlavları oldu. 1988 senası sentyabrının 11'inde Kırım'ın 7 kuyu koyunda 500'ge yakın Kırım Tatarı numayiş geçirdi. Numayiş devamında 100'ge yakın insan köteklenip tutup alındı. Ama devam etken çıkışlarga bakmadan 1988 senesi dekabr ayında Kırım Vilayet İcra Etici Komitet Reis Muavini Fedulichev, Kırımga bargan Sovet nazirleri ve Sovet prokuraturasının komissiyası Kırımda Kırım Tatarlarga propiska bermege kesen-kes yasak etkenini bildirdi. 1988 senesinde Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. İkinci kısım. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında endi cumartesi günü de seyretiniz. Noyabr'ın ikisinde Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da kaçırmanız. Taqdir merhametsiz, şefkatsiz kedi. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umut nentile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz görgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baktlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da,
Думанлар артында yolsuz қалсаң да, ecnebi toprakta Алла olsаң да, көзіңнің огүнде тұрсын ос күллең, сені ұмытмаған ватаным olsun. Enfes, Qırım tatar qavesi. Ефір «Атир» триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину говоритимемо наживо про головні події у житті країни та світу. Тож робіть «Атир» гучніше, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя на цю годину. Сергій Таран, голова правління Центру соціологічних і політологічних досліджень «Соціовимір». Добрий день. Вітаю вас. Розпочинаємо інформаційну годину із найгарячішої новини. У Золотому розпочалося розведення сил. Про це у коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агєєв. Давайте слухати. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. Президент прокоментував початок розведення сил. Давайте почуємо Володимира Зеленського. Прекрасно. Прекрасно. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив, ми контролюємо Україну. Так, прекрасно так прокоментував початок розведення сил у Золотому Володимир Зеленський. А от міністр закордонних справ Вадим Пристайко повідомив, що 7 днів тиші у Золотому пройшли. Почуємо голову МЗС. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил розпочалося. Пане Сергію, що далі? Далі якраз ще гірше, тому що, по-перше, треба сказати, що це вперше за останні роки, вперше з 15-14 років, коли українська армія залишає свої позиції. Впродовж всіх цих років українська армія відвоювала території або займала сіру зону, яка зараз є зоною конфлікту. Жодний населений пункт не був відданий нікому за останні 4-5 років. Тепер вперше українська армія починає відступати.
Відступає вона абсолютно по незрозумілих причинах. Тому що жодного пояснення і жодної гарантії, що після цього настане мир, ніхто не дає і не може дати. Саме проблемне це те, що це так зване розведення, по суті, є першим кроком до проведення виборів на окупованих територіях. Причому вибори ці мають відбутися, як всі говорять, згідно української конституції і українських законів. Ну, скажіть, будь ласка, за звичайною людською логікою, як можна гарантувати виконання законів України і Конституції України на окупованих територіях, якщо українська армія іде геть? Це при всьому тому, що російська армія залишається на українській території. Тобто з нашої позиції ми просто відступаємо, відводимо війська. І я вважаю, що це дуже сумнівна історія, яка дуже погано може закінчитися. Так, але ж президент під час цього брифінгу відомого, так, коли з'явилися ці новини про підписання формули Штайнмайєра, він казав, що коли буде поновлено контроль України за кордоном, це автоматично означає, що там А от якраз під час буде брифінгу українська президенту армія. Зеленського він це чітко і не сказав. Було до нього пряме питання, і він уникнув цього питання. Чіткої позиції з боку України щодо поновлення україно-російського кордону, як передумови, наголошую, лише до початку політичного процесу, одним з яким є вибори, чіткої позиції немає. Якраз ота формула Штайнмайєра, яку всі люблять цитувати, і передбачає, що Україна відмовляється від вимоги безпеки, натомість готова говорити про політичний процес ще до того, як там буде гарантована безпека. А як ми можемо гарантувати безпеку без контролю україно-російським кордоном? Тому це розведення є частиною політичного процесу, і воно є дуже сумнівним, тому що воно, по суті, означає, що Україна готова поступатись територіями, принципами, безпекою. Тільки заради того, щоб у президента Зеленського з'явилась можливість зустрітися з Путіним в нормандському форматі. Без жодних гарантій. Зараз після розведення йдуть розмови про те, що таке розведення буде не на одній ділянці. Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю, ми трошки пізніше повернемося, бо зараз я долучаю до нашої розмови Олега Жданова, військового експерта. Пане Олеже, вітаю, як нас чути? Добрий день. Пане Олеже, розпочалося розведення військ, вже воно триває декілька годин, є офіційні підтвердження. Ваші думки стосовно цієї події, ваша думка, от що буде далі? Я далі нічого хорошого не очікую, тому що це фактична легалізація ЛНР, ДНР, чому? Тому що Росія зняла з себе будь-яку відповідальність і офіційно заявила, що вона не учасниця цього процесу. Тому так стається так, що ми домовилися з ЛНР, ДНР, не маючи ніяких гарантій щодо безпеки людей на цих територіях і щодо припинення вогню. Я взагалі мовчу, воно не відбулося, його немає. Буквально вчора обстрілювали те ж саме Золоте-4, де там був президент з візитом. Тому на сьогоднішній день, мабуть, це одне з зобов'язань, які взяв на себе Володимир Зеленський, коли розмовляв в липні місяці з Володимиром Путіним. І він так прагне це виконати. Він же сказав, я домовлюсь хоч з чортом. От він бере на себе політичну відповідальність щодо стану на цих територіях. А який там може бути стан, на вашу думку? Ви розумієте, що сіра зона, це ми вигадали такий термін. Насправді це нейтральна полоса, яка розташовується між позиціями протиборствуючих сторін. І там нема закону, і там нема права. Там це поле для діяльності диверсійно-розвідувальних груп будь-якої сторони. І завтра немає ніяких гарантій, що завтра не приїдуть туди те ж саме Міністерство МГБ, Міністерство госбезпечності ДНР, це мовою оригіналу так звучить, і не почне арешти людей, які були лояльні до Збройних сил України під час перебування під нашим контролем цих територій. Дякую. Олег Жданов, військовий експерт, був із нами наживо. А зараз давайте послухаємо, що сказала про розведення у Золотому речниця представника України ОТКГ у Мінську Дарка Оліфер, і повернемося до розмови. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети.
Сергію, от щодо цих подій розведення, і сьогодні ж знову ж таки зустрічається тристороння контактна група у Мінську. Як ці події можуть повпливати одна на одну? Чи є тут вплив? Очевидно, що є вплив, тому що у Зеленського вважають, що передумовою до політичних контактів, зокрема з російською стороною, є поступки України. Оці поступки зараз відбуваються. Вони відбуваються в тому, що Україна згоджується на так звану формулу Штайнмаєра, що було підписано українською стороною. А тепер друга поступка – відведення в тил української армії. І це сприймається як передумова до розмови. До речі, ці умови ставить Путін. І на ці умови ніколи не йшли ми. А от зараз починаємо йти. В зоні розмежування зараз опиняється, крім усього іншого, після того, як будуть відведені всі ті війська, які стоять по всій лінії розмежування, близько 20 населених пунктів. Ці громадяни опиняються в абсолютній небезпеці. Тому це дуже така серйозна історія, яка може мати і гуманітарні наслідки. Я думаю, що в Мінську будуть говорити не про це. Швидше за все, російська сторона буде наполягати на формулі Штайнмаєра і буде тепер ставити третю умову, яка буде називатися вибори. Вибори на окупованих територіях і надання вже на постійній основі окупованим територіям якогось особливого статусу. Це є російський сценарій, на який зараз ведеться українська влада. Ну, мені здається, що в Зеленському щось вважають, що якщо вони приїдуть на цю зустріч в нормандському форматі, що вони силою своєї харизми і ораторським мистецтвом переконають Путіна припинити війну. І це велика помилка, тому що цього ніколи не станеться, бо Путін почав війну насправді не в Україні. Війна почалась з того часу, коли у Путіна вирішили, що треба відновлювати Радянську імперію, а оскільки на сусідні країни у них немає можливості впливати, крім як армією, то почалися локальні конфлікти. То в Придністров'ї, то в Грузії, один конфлікт, другий, тепер Україна. Таким чином Росія тримає сусідні держави під своїм контролем, під своїм впливом. Інших інструментів вони не придумали. І ніяка чарівна формула, ні Штайнмаєра, ні Гаррі Поттера не може зупинити Путіна від цих планів. Тому у Зеленського думають, що вони можуть зупинити просто перемовинами Путіна від цих амбіцій. А насправді в чому небезпека цих перемовин? В тому, що Україна візьме на себе якісь зобов'язання, щось пообіцяє, а коли російська сторона відмовиться, то тоді Захід скаже, ну бачите, вони обоє не виконують свої зобов'язання. Тому в такі дипломатичні ігри грати можна лише тоді, коли ти маєш абсолютне переконання, що будь-яка зустріч закінчиться лише на твою користь. От давайте зараз послухаємо думку народних депутатів України щодо розведення військ, яке розпочалося сьогодні. У Європейській солідарності стурбовані цим фактом розведення у умовах обстрілів. Давайте послухаємо народну депутатку Іванну Климпуш-Цинцадзе. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. А от голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коментуючи розведення сил у Золотому, назвав його контрольованим ризиком. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. От такі думки народних депутатів. Пане Сергію, давайте порозмірковуємо над тим, що таке більш-менш контрольований ризик. От, цитуючи буквально голову монобільшості. Продовж останніх 4 років ми час від часу чули, коли українська армія в сірій зоні просувалася вперед. Іноді було це сотні метрів, іноді кілометр, іноді півкілометра. Але кожний метр української території, який ми відвоювали, давався нам найвищою ціною. За це платили життя українські воїни. Зараз нам пропонують відійти на невідомо яку відстань. А потім сказали так, що, бачите, це контрольовано, якщо що, ми повернемося. Так от повернення буде дуже дорогим. Крім всього іншого, розведення, так зване розведення, передбачає знищення позицій на передовій лінії. Це написано всюди. Таким чином, куди вони будуть всі повертатися, українська армія, навіть ціною власних життів? Куди? В поле? Якщо вже позиції будуть знищені.
Це дуже недалекоглядний крок. Знаєте, протоколами, як пропонує Арахамія, потім не покажеш їм, тим людям, у яких родичі загинули, які самі загинули. Протоколами не покажеш міжнародній спільноті, що Росія порушила кордон. Це не має значення для Росії. Для Росії мають лише два аргументи. Це санкції, які треба зараз напрацьовувати Заходом і тиснути на Росію, і посилення української армії. Оце два елементи, які здатні припинити війну і загарантувати мир. Будь-які поступки України тільки заохочують агресора. Путін не зупиниться, як він не зупинився ні в Грузії, ні в Молдові. Він не зупиниться в Україні. Він зупиниться лише тоді, якщо отримає достатньо серйозний опір. І чим швидше у команді Зеленського це зрозуміють, тим краще для країни. От, до речі, щодо Золотого, вчора під час прямого ефіру прайму з Айдером Ождебаєвим, під час включення ветерана полку Азов Дениса Янтара, це того самого добровольця, який спілкувався з Володимиром Зеленським на відомому фрагменті відео, відбувся обстріл. От давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш. Я зараз піду трошки у укриття, і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці. Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався, і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямому ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль, і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття, і в принципі нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів від фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і ось що почули у відповідь. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями в вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не може сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така ситуація. Так, у Золотому все ж таки стріляють. От ваша думка, чи добровольці залишаться на тих позиціях, на яких вони є сьогодні? Ну, вони сказали, що залишаться. І це буде дуже конфліктна ситуація, коли добровольці будуть там, а армія відійде. Я взагалі вважаю, що розмова про добровольців, вона важлива, але не головна. Головна, щоб влада дала відповідь на дуже конкретні речі. Хто є гарантом того, що Росія не повернеться на окуповані території, хто буде нести за це політичну відповідальність, яким чином будуть проведені вибори на окупованих територіях без участі України, тому що українська армія іде геть, яким чином буде гарантовано контроль над україно-російським кордоном, і саме головне, яким чином українська влада зараз намагається домагатись від Заходу продовження санкцій проти Росії. Оце зараз саме головне питання. Натомість, впродовж останніх 2 днів нас годують емоційним коктейлем розмови між Зеленським і ветераном. Я не знаю, яка це була розмова. Я єдине, що знаю, що на лінію фронту пускають тільки по спецперепустках і без зброї. Там інакше нікого не пройдеш. І я також розумію, що якщо там потрапили добровольці з озброєнням, то, очевидно, вони там перебували легально. А якщо вони перебували легально, то яка може бути суперечка між головнокомандувачем і добровольцями?
Я не знаю цього, але зважаючи на те, що в ефірі усіх телеканалів впродовж останніх 2 днів ми бачимо цей інформаційний коктейль, ми вже забули про самі головні питання, які викликають ці емоції. І питання ці полягають в тому, що в української влади немає чіткої стратегії миру, немає чіткого розуміння, що робити з Україно-російською війною. Ці питання потрібно ставити завжди. Чи залишаться там добровольці? Я сподіваюся, що там залишиться українська армія. Але поки не буде відповіді на питання щодо того, як влада бачить мир в Україні і які гарантовані способи досягнення цього миру, до тих пір ми будемо мати постійні провокації, постійні емоції без жодного корисного наслідку для України. От, до речі, у Росії вже почали коментувати розведення військ. Посіпака Путіна Сурков прокоментував це. От пишуть російські пропагандисти, цитую: «Хорошая новость. На участке в Золотом стороны обменялись сигналами о готовности к разведению сил. Если все получится в Золотом, нужно сразу приступить к аналогичным процедурам в Петровском, после чего, не теряя темпа, начать подготовку к нормандському саміту». Власне, ми про це і говоримо. А після цього, не тіряє темпа, в турборежимі, якщо вже говорити українською лексикою, починати вибори на окупованих територіях. І це, власне, і є план Путіна. Йому ж не потрібна окупована територія на Донбасі, йому навіть Крим не потрібен. Йому потрібна Україна. А для цього потрібно зробити так, щоб в світі бачили, що Україна – це територія постійної нестабільності, що там постійні конфлікти, там постійна громадянська війна. Що для цього потрібно? Для цього потрібно окуповані території інкорпорувати в політичне тіло України, надати їм якийсь особливий статус з можливостями блокування європейського і євроатлантичного курсу країни. А тим бойовикам, що бігають зараз з автоматами, треба з них зняти камуфляжі, одягнути на них депутатські значки. Що й буде зроблено після виборів. І от тоді українська політика буде набагато... Будь ласка, вибачте, що вас перериваю на півслові. Владислав Кирилов, керівник Нацкорпусу Луганщини, який перебуває зараз у Золотому, з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Доброго дня. Дивіться, сьогодні вночі і ввечері, і вночі ми з добровольцями фіксували обстріли. Фіксували обстріли нашого будиночку, де ми знаходимося в Золотому 4. В першій половині дня сьогодні було проведено щось на кшталт невеличкої ротації військовослужбовців, в числі там 30 чоловік та 3 грузових вантажівок. Десь приблизно в цей час пан Пристайко заявив, що розведення сил буде проведено в Золотому, розпочато сьогодні. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Сьогодні мав змогу спілкуватися з місцевими мешканцями, котрі також, як і ми чули, постріли, і вони вже бояться говорити про свою українську позицію, тому що вони в перешикуванні сірої зони і небезпеки, котра може постукатись в їх домівки. Так, пане Владиславе, а скажіть, будь ласка, як далеко ви знаходитеся від тієї точки, де, власне, це розведення відбувається, бо там, кажуть, і ОБСЄ моніторить? Алло, чи чуєте ви? Так, територіально, як далеко ви знаходитеся від тієї точки, де о 12-й годині розпочалося розведення, там, кажуть, і ОБСЄ моніторить цю ситуацію? Дивіться, я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Стосовно тієї кінцевої позиції, де знаходяться наші ветерани-добровольці, не досить коректно казати про це в прямому ефірі, але та ділянка, де ми проживаємо, вона, на жаль, розстрілюється сепаратистами з неконтрольованої території. Так. Пане Владиславе, ми у ЗМІ бачили фотографії, що ОБСЄ фільмує цей процес і кажуть, що та сторона теж запускала ракету сигнальну якусь, як початок сигналу розведення. Чи вам відомо про це щось? Дивіться, мені відомо лише про те, що в наш дім в Золотому 4 прилетіли сепаратистські кулі,
і в нас є фото і відеофіксація того, що відбувалося. В нас є офіційний коментар штабу ГУР про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. А що роблять наші опоненти з ЛДНР, це їх справа, я це не хочу коментувати. Дякую. Владислав Кирилов, керівник Нацкорпусу Луганщини, наживо з Золотого був у нас у прямому ефірі. Ну, ми бачимо, що тут не збігається ця інформація, яку говорить полку Азов, і ту інформацію, яку офіційно дає штаб. Адже в штабі офіційно сказали, що там розведення взагалі, відбулося. бачите, така плутанина, що там є якась ділянка 2 у Золотому 4, отам от не фіксувалось, а отут от стріляють. Як взагалі тут можна говорити про якісь умови початку розведення і їх дотримання? А як взагалі можна говорити про будь-який політичний процес, якщо навіть ще розведення не почалось, а вже стільки суперечностей, скільки непорозуміння, скільки політичної колотнечі всередині країни? Уявіть собі, що таке так зване розведення буде ще в інших пунктах, по лінії кордону. А уявіть собі, що буде в країні, коли сюди приїдуть депутати, які вчора в нас стріляли, а сьогодні вони будуть представляти так званий народ Донбасу. Може би собі уявити хоч на хвилиночку ту політичну дестабілізацію, яку отримує країна? Якщо вони тепер будуть після цих виборів говорити про те, куди нам рухатись, чи треба нам Європа, чи треба нам НАТО, і чий Крим. От, до речі, у Верховній Раді сьогодні теж посварилися 2 фракції – «Слуга народу» та «Європейська солідарність». Ви згадували емоційний коктейль. От фракція «Слуга народу» у повному складі сьогодні виступила із заявою протест висловів народної депутатки Софії Федини у відеозверненні президенту. Далі пряма мова народного депутата Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. А народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Ну а зараз давайте послухаємо саму нардепку Софію Федину. Вона заявила, що готова вибачитися, але за певних умов. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. От так сьогодні в Верховній Раді бурхливо обговорювали ситуацію, яка виникла теж через це розведення військ. Дійсно, бачимо, що дуже полярні такі думки. На вашу думку, чи відображають вони настрої у суспільстві і чим взагалі це може завершитися? Як у Верховній Раді, так, власне, і у українському суспільстві. Відображають, безперечно. І ми бачимо, що зараз на кожних вихідних ми маємо знову акції протесту. Ми бачимо, що були одні віче, зараз на 21 листопада готується ще одне віче. І вони, всі ці віче, мають один
чіткий посил: ні капітуляції. Це означає, що багато громадян не сприймають відведення українських військ в тил. Багато громадян не сприймають той факт, що у влади немає чітких відповідей на ті питання, які дають нам зрозуміння, яким чином буде вирішена російська війна на українських умовах. І ці настрої будуть радикалізуватися. Я просто бачив на останньому вічі, прийшло дуже багато киян. Їх стає все більше, і це прийшли, як правило, ті люди з сім'ями, з дітьми, які ходили під час Революції Гідності дуже чітко після 18:00 на Майдан. Це дуже тривожний сигнал для влади, тому що цих людей, якщо вони почали ходити на мітинги, неможливо зупинити. Їх не зупинить ні лінь, ні амбіції лідерів політичних, ні кійки. Вони просто будуть ходити. Це означає, що величезна частина громадян розуміє, що те, що відбувається зараз, це зрада інтересів країни. І багато громадян починають це сприймати як сумнів щодо їхнього цивілізаційного вибору. Тобто вони це сприймають як їхню ідентичність, як зміну їхньої ідентичності. Власне, це стало основною причиною подій під час Революції Гідності в 2014 році. А зарадити парламент якомусь такі дискусії точаться, є така полярність думок, може в цій ситуації? Якби в парламенті була дискусія, бо те, що ми зараз бачили, це навряд чи можна назвати дискусією. Це апофеоз, це хайп, це якісь емоційні заяви. На жаль, якби була системна дискусія щодо того, яким чином бачиться Україно-російська війна, якби вона була, то ми б, напевно, мали відповіді на питання, в чому стратегія, хто гарантує, що має бути з українською армією, яким чином будуть продовжені санкції. Якби були дані відповіді на ці питання в парламенті, то на вулиці б не збиралися люди. А саме тому, що в парламенті немає відповідей на це питання, і в Офісі Президента немає відповіді на це питання, саме тому будуть збиратися люди на вулиці. Це такий, знаєте, закон політолог, він завжди працює. Якщо немає дискусії в парламенті, то ця дискусія йде на вулицю. До речі, у Верховній Раді натомість сьогодні, трошки часу лишається, сьогодні народних депутатів вирішили карати штрафами за кнопкодавство, і фракція «Батьківщина» підтримала ініціативу монобільшості. Давайте послухаємо пряму мову народного депутата Івана Крулька. Питання, коли в парламенті є факти неперсонального голосування, воно не просто ганьбить парламент, воно не просто знижує довіру до Верховної Ради України, але воно, і це головне, ставить під сумнів прийнятий парламентом закон. Тому що закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. Цей законопроект не підтримала «Європейська солідарність». А от чому? Давайте послухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. І мені просто сумно, що ми витрачаємо наш час на ті речі, які абсолютно не потрібні для того, щоб з людини виховати депутата. Дякую. У «Голосі» законопроект підтримали, але вважають, що є метод дешевший та надійніший. Давайте послухаємо народного депутата Ярослава Юрчишина. Ми насправді підтримали, бо це ганебне явище, яке має піти в минуле. Хоча, знову ж таки, ми завжди обираємо чомусь складніший шлях. Шлях введення сенсорної кнопки, який не дає можливості для кнопкодавства, чомусь не обраний, а обрана процедура куди складніше, внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб криміналізувати цю дію, і людина несла відповідальність. Тобто треба витрачати кошти на те, щоб фіксувати, доводити, замість того, щоб просто унеможливити. Тому в даному випадку ми, звісно, і це було у виступу представників нашої фракції Андрія Осадчука, про те, що, колеги, набагато дешевше один раз ввести сенсорну кнопку і унеможливити голосування неперсонально в принципі. Ось такі думки. Хвилинка у нас лишається. Будь ласка, ваші думки щодо цієї законодавчої ініціативи, її доречності, своєчасності і ефективності. За неперсональне голосування треба позбавляти мандата. Це є практика європейська. До речі, «Слуги народу» своїх зобов'язань перед громадянами перед виборами писали публічно, що якщо хтось з них буде спійманий за неособистим голосуванням, то його зразу позбавляють мандата. Знайшли, спіймали і що? Нічого. Просто сказали так пальчиком, більше цього не роби. Виходить так, що у нас неперсональне голосування заборонено законом, але якщо штрафувати, тобто за гроші, то за гроші, виявляється, можна
можна порушувати закон, можна неперсонально голосувати. Я думаю, що у «Слузі народу» десь розуміють, що, напевно, більшість вже не така буде монолітна через півроку, через рік. І треба буде голоси, в тому числі тих людей, які відсутні. Тому вони вдаються до таких дуже сумнівних моральних компромісів. Дякую. Сергій Таран, голова правління Центру соціологічних та політологічних досліджень «Соціовимір», був гостем нашої студії. Я нагадаю, що від 12-ї години у Золотому триває розведення військ. Ми слідкуємо за цією подією і будемо повідомляти вам, про що там відбувається. Далі ефір телеканалу АТР продовжить випуск новин «Замани» з Тарасом Кобзарем. Я Катерина Вишневська. Повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, для чего довели армию, было как раз захват Крыма, когда даже сопротивления вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарихсы Дасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР.
Одесса. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, sağ qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdır bu dunyoda. Vatanlı baxtsızlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin uchun o'larim, sağ qalsam dunyoda. Середа, 30 жовтня, 2078-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Тарас Кобзар. Вітаю вас. Обстріл напередодні розведення військ. Українські представники спільного центру з контролю та координації на Донбасі оприлюднили інформацію про обстріл Золотого-4 пізно ввечері 28 жовтня. З боку Збройних сил Російської Федерації відкривався вогонь з автоматичної стрілецької зброї. Кілька куль влучили в будинки цивільних громадян. Жертв немає. Центр контролю зробив фотофіксацію наслідків обстрілу. Тим часом штаб операції Об'єднаних сил звітує про вчорашню стрілянину біля Богданівки та Петрівського. Це населені пункти на Донеччині, поблизу яких планується чергове розведення військ. Там українських бійців ворог обстріляв зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. Минулої доби ворог відкривав вогонь майже 10 разів. Цієї ночі проросійські збройні формування двічі використали заборонені мінськими угодами міномети. Тристороння контактна група в Мінську готує обмін заручниками. Про це за результатами засідання, яке відбулося напередодні, заявив спецпредставник голови ОБСЄ Мартін Сайдік. За його словами, готується дійсно великий обмін. Тривають дискусії щодо долі кожного з утримуваних. Також Мартін Сайдік привітав розведення сил поблизу Золотого-4 та назвав його великим кроком вперед. Кілька сотень людей зібралися напередодні під Офісом президента. Вони протестували проти розведення сил на Донбасі. Серед учасників були представники партії «Свобода» та Нацкорпусу. Перед початком акції люди склали з літер речення «Яке розведення? Ти ж не лох». Учасники наголошували на тому, що розведення військ на Донбасі все більше виглядає як відступ. Окрім того, рух опору капітуляції попередив владу, що не можна ігнорувати думку українських громадян та діяти всупереч національним інтересам.
Ще одна акція проти розведення військ відбулася напередодні у Львові. Близько сотні містян зібралися біля пам'ятнику Тарасу Шевченку. Учасники скандували «Ні капітуляції» та «Ні розведенню військ». Під час акції зачитали звернення до президента Володимира Зеленського з вимогою припинити розведення військ. Сьогодні в Україні розпочинається візит Північно-Атлантичної ради НАТО. В складі делегації на чолі з генсеком Єнсом Столтенбергом представники всіх 29 країн-членів Альянсу. Візит розпочинається з Одеси. Туди ж напередодні прибули 4 мінні тральщики Північно-Атлантичного альянсу, які входять до групи патрулювання Середземномор'я і ходять під прапорами Болгарії, Румунії, Італії та Іспанії. Сьогодні генсек відвідає екіпажі суден і виступить в Одеській морській академії. Завтра делегація прибуде до столиці, де відбудеться засідання комісії Україна-НАТО. Єнс Столтенберг зустрінеться з керівництвом держави та виступить у Верховній Раді. Наступним очільником НАТО. З фігурантів так званої справи Веджія Кашка, Руслана Трубача та Бекіра Дегерменджи зняли електронні браслети і вони можуть вільно пересуватися окупованим Кримом. Але напередодні Верховний суд Криму не задовольнив апеляцію їхніх адвокатів, залишивши вирок без змін. Руслану Трубачу, Бекіру Дегерменджи та Казіму Аметову по 3 роки умовно, а Сан Чапух отримав умовно 3,5 роки. Дякую всім, хто приходив до нас на суди. Дай вам Бог здоров'я. Ми всі маємо триматись один одного. Якщо ми триматимемось разом, то ми переможемо цю державу. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Нагадаю, Руслана Трубача, Бекіра Дегерменджи, Казима Аметова та Асана Чапуха затримали 23 листопада 2017-го. Вони допомагали повернути борг турка ветерану кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка. Окупанти затримали їх саме під час зустрічі з Юсуфом Айтаном. Силовики поводилися настільки зухвало, що не зважали навіть на поважний вік людей. Саме тоді Веджія Кашка стало зле і вона померла у кареті швидкої. 2 роки з дня смерті Аміни Окуєвої, бійця і патріота українського та чеченського народів. 30 жовтня 2017-го під Києвом кілер зрешетив з автомата машину подружжя Адама Осмаєва і Аміни Окуєвої. Жінка загинула, її чоловік отримав поранення. За 2 роки після трагедії правоохоронці так і не назвали імен ані замовників, ані виконавців. Несамовито, відчайдушна і принципова. Так згадував Аміну начальник штабу полку Київ Сергій Шаповал. За 2 роки її служби бачив жінку в багатьох найзапекліших точках Донбасу. Вона не боялася смерті і, як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Активістка Майдану, боєць батальйонів «Київ» та «Золоті ворота», співзасновниця батальйону імені Джохара Дудаєва. Разом із чоловіком Адамом Осмаєвим стояли за свободу українського і чеченського народу. Тож, коли 2 роки тому їх авто розстріляли, ніхто не сумнівався – напад замовний і вбити хотіли всю родину. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно. Стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по Аміні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Мама Аміни Окуєвої Ірина Нікіфорова з часом розкаже, Аміні погрожували постійно. Дочка про це мовчала, не хотіла турбувати рідних. Вона не любила говорити про своє життя. Вона, як істинно віруюча мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верила Всевышнему, знала, что свой срок она примет достойно смерть, и так она ее приняла. Після зухвалого замаху поліція розглядала багато версій – фінансова, військовий конфлікт, російський і чеченський слід. Остання стала основною. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие підозра еще никому не предъявлено. Не покладається на слідство і чоловік Аміни Адам Осмаєв, який вижив під час нападу. Для нього і без слідства немає питань, хто замовив вбивство. Я вважаю, що це все з Росії йде, і заказчики, і исполнители, поэтому мы так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности.
Те, що справа нелегка і швидкої розв'язки не буде, силовики заговорили одразу після нападу. І хоча справа під особистим контролем керівництва Нацполіції, досі жодної відповіді і жодного імені. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Аміна віддано воювала за свободу українського народу, але жила не лише боротьбою. Ось кадри її журналістського проєкту на телеканалі АТР. Планувала цикл програм «Герої Кавказу» про історію та боротьбу за незалежність від радянської і російської окупації чеченського народу. Вірила, його шлях схожий з українським, і рано чи пізно обидва народи позбудуться російського агресора. Цикл передач Аміна не завершила. Кулі кілера обірвали її життя. Ріана Алієва, Надія Михайлова, Заман, АТР. Допомога дітям. Боксер Артур Зієддінов виставив на благодійний аукціон свою футболку, в якій виходив на ринг в попередньому бою. Акція триватиме до 1 листопада. Усі бажаючі мають написати під постом в інстаграмі суму, яку готові витратити. Переможцем стане той, хто заплатить найбільше. Артур Зієддінов відправить йому футболку поштою з фотографією і з іменним автографом. Всі виручені гроші боксер передасть родинам хворих дітей. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. На цю мить у мене все. Більше свіжої інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Гульсум Халілова. Завжди актуальні новини шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів дивіться на нашій YouTube-сторінці і обов'язково підписуйтеся. Гарних вам новин і побачимось. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминация того, для чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира. Страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламскую умму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек.
Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Разом більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Her şeye rağmen, bir şeye bakmadan, kış biter bir gün ve gelir bahar. Gürleşir bahçeler, filizler bostan. Her şeye rağmen, bir şeye bakmadan. Saçılgan urluktan gül çiçek açar. Alınır bereket aziz topraktan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan. Badem, nar, laleler güzellik saçar. Süslenir, canlanır, hep yaşar vatan. Her şeye rağmen bir şeye bakmadan.
Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину ми говоритимемо наживо про найцікавіше і найактуальніше для нашої країни. Тож залишайтеся з АТР, бо нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя Юрій Смирнов, кореспондент Liga.net. Добрий вечір. Розпочнемо з новини найактуальнішої і найгарячішої. У Золотому розпочалося розведення сил, розпочалося о 12-й годині. Про це у коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агеєв. Давайте послухаємо пряму мову. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. Розведення сил, його початок прокоментував і президент. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Зеленський. Прекрасно, прекрасно. 12-го. Все спокійно. Все спокійно відбувається. В цій ділянці немає ніяких пострілів. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. 7 днів тиші у Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте слухати голову МЗС. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Отже, розведення сил на лінії контакту розпочалося. Що далі? Що далі? Ну, за сценарієм української сторони, так розумію, ми розраховуємо на те, що буде зустріч в нормандському форматі. Але мені взагалі вся ця ситуація трошки виглядає спонтанною, бо ми бачили ще зранку на сторінці штабу операції Об'єднаних сил про те, що в 5-кілометровій зоні біля Золотого 4 були обстріли з бойовиків, а вже буквально через півгодини чи півтори Вадим Пристайко каже про те, що розведення розпочалося. Мої колеги журналісти, вони телефонували одразу після появи заяви Пристайка в штаб ООС, і там, це було десь півгодини пройшло, там не знали про розведення, а вже там через годину вже з'являється повідомлення штабу про те, що розведення розпочалося. І такий комунікаційний трошки, мені здається, провал, і через нього в мене особисто багато запитань. Не лише, до речі, у вас багато запитань. От керівник Нацкорпусу Луганщини Владислав Кирилов, який перебуває в Золотому, в ефірі АТР розповів, що розведення немає. Давайте послухаємо пряму мову. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Бачимо, що кажуть, що обстріли є, інші кажуть, що нема, кажуть, що там якась ділянка 2 у Золотому 4, там нема там розведення, але десь поруч є постріли. От що, на вашу думку, власне, зараз відбувається? Я так розумію, що там Вадим Пристайко і штаб операції, вони кажуть про те, що безпосередньо на ділянці номер 2 Золотого 4, там зараз за їхньою інформацією, не було 7 днів обстрілів. Це начебто зафіксувало ОБСЄ, і тому саме на цій ділянці номер 2 розпочалося розведення.
Але ми не забуваємо, що є ще 3 ділянки, де має також бути проведене розведення. І, на мою думку, немає гарантій, що ми всі розуміємо, що бойовикам вірити не можна. І вони можуть в будь-який момент, коли там треба на кілометр розвести, і це буде десь йти десь до 30 днів, і що в будь-який момент бойовики не... Вибачте, я вас зараз переб'ю, бо з нами зараз на прямому зв'язку є колишній боєць полку Азов Євген. Він не назвав своє прізвище. Пане Євгене, вітаю, як нас чути? Чи ви зараз знаходитеся у Золотому? Розкажіть нам, будь ласка, що там відбувається? Я нахожусь зараз в Золотому 4, все правильно. Чи відбувається там розведення військ, про яке сьогодні так багато ми кажемо? Смотрите, мы сейчас сами не можем понять. Везде пишут, что да, мы спрашиваем у военных, спрашиваем у полиции. Нам информации никто точно не дает. И мы пока сами в непонимании. Нас не пускают на определенные блокпосты, чтобы мы могли заехать посмотреть там Катериновку и все такое. И нам тут полная картина, что здесь происходит. Ну, а можливо, там якось збільшилася кількість представників Нацгвардії, бо повідомлялося про те, що буде посилення? Ну, нам пришла информация, да, что должна приехать Нацгвардия, должно быть усиление, но пока никого не видно. Вообще, по моему видению, вообще в селе стало намного меньше людей, в городе стало намного меньше людей, и вообще никого почти здесь нет, кроме нас. Вот как я вижу это, пока вокруг нас вот мало вообще людей, и неизвестно, что будет вообще дальше. Мы хотим сами в этом разобраться, чтобы мы сами не остались просто вот здесь вот. Пане Євгене, дійсно так багато дуже розмов, що там десь яка є ділянка, де це розведення відбувається, а поруч вже воно не відбувається. От ви як далеко звідти знаходитеся і як можете оцінити те, що, власне, про що йдеться розмова про це розведення? Ну, смотрите, если вот смотреть на... Мы находимся, если отвели от нашей стороны позиции, получается, мы сейчас уже, может быть, находимся в Северном. Еще неизвестно, еще никто этого не понимает, потому что с военными мы не можем связаться, пока полиция нам не дает ответ. Мы спрашиваем, отвели войска здесь? Нет, мы не знаем. У нас такой информации нет, мы только по телевизору видели, все. И вот это вся информация, что у нас пока есть. Дякую. По всем обстрелам, пока тут сегодня, после ночи все тихо, вообще ничего не слышно и нигде ничего не стреляет. Зрозуміло. Дякую. Євген, колишній боєць полку Азов, був із нами наживо із Золотого. А зараз давайте послухаємо, що сказала про розведення у Золотому речниця представника України у тристоронній контактній групі у Мінську Дарка Оліфер, і повернемося до розмови. Тристоронню контактну групу, яка зараз працює в Мінську, було поінформовано, що сьогодні сторони почали розведення сил та засобів на ділянці в районі населеного пункту Золоте. На підтвердження цього з обох боків було запущено сигнальні ракети. Ну от, бачимо, знову ж таки, дві новини. Людина, яка зараз перебуває у Золотому, каже одне, Дарка Оліфер каже інше. І взагалі тристороння контактна група у Мінську. Що там сьогодні можуть обговорювати? При цьому треба відмітити, що Дарка Оліфер також, вона сказала, що нам повідомили, що розведення почалося. З Мінську, я думаю, не дуже добре видно, чи розпочалося це розведення. Мені просто здається, що коли наша тристороння контактна група, наші представники тоді летіли, то вони могли знати про те, що це розведення потенційно може розпочатися, бо вони ж мали знати, я впевнений, що про ці 7 днів, і що якраз от сьогодні в середу це розведення потенційно могло розпочатись. Але мені здається, про що може бути зараз мова в тристоронній контактній групі, звичайно, про те, що наша сторона, можливо, буде казати про те, що все, розведення є, тому давайте проводити нормандський саміт, якийсь напрацьовувати нову якусь дорожню карту мінських домовленостей. Але мені здається, що тут є певний ризик, бо ми розуміємо, що російська сторона Давайте послухаємо, до речі, російську сторону, бо там вже відреагували на це розведення. Прошу цитату. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Ну, от, власне, позиція Суркова. Каже, гарна новина. Ну, з однієї сторони, ми можемо, звичайно, також порадіти, бо начебто Росія погодилася на нормандський формат, вона змусила підконтрольних їм бойовиків розпочати розведення військ в Золотому.
Але будемо реалістами, Росія і в нормандському форматі, і в мінському процесі, в неї один шлях, вона хоче, щоб і цей мир був на їхніх умовах. І тому тут є великі ризики для України, бо ми розуміємо, що зараз йдуть певні поступки російській стороні, і головне тут не загратися в дипломатію і контролювати. Бо все-таки Путін – це досвідчений гравець, і головне тримати руку на пульсі дипломатично. Давайте послухаємо зараз думки з Верховної Ради України щодо цієї ситуації. Європейські солідарності стурбовані фактом розведення сил в умовах обстрілів. Про це сказала народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Мене дуже турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. А от голова фракції «Слуга народу», коментуючи розведення сил у Золотому, назвав його контрольованим ризиком. Давайте послухаємо Давида Арахамію. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі. От ви згадали про контроль. І тут голова фракції «Слуга народу» каже таку, як на мене, не досить зрозуміле формулювання, таке контрольований ризик. На вашу думку, що це таке більш-менш контрольований ризик? Це дуже дивна сентенція, контрольований ризик, бо в мене, наприклад, питання, якщо зараз під час цього розведення знову бойовики обстріляють наші позиції саме в цій ділянці номер 2, що буде відбуватися? Тобто ми знову повертаємося, чи як це? Тобто мені особисто невідомо цей план. Ми розуміємо, чому мені невідомо, але просто що буде відбуватися. І називати це, розумієте, контрольованим ризиком, це, якби це не парадоксально звучало, це дуже ризиково, мені здається. Бо все ж таки такі кроки треба робити, коли ти розумієш, до чого вони призведуть, і коли ти проаналізував усі можливі сценарії і ризики, які, взагалі, що може відбутися, якщо щось піде не так, наприклад. Бачите, вони зараз говорять про те, що має відбутися цей нормандський формат. Чи дійсно воно вартує того? Вашу думку. І чи можна взагалі говорити про те, що з цим розведенням військ, якщо воно відбудеться в Золотому, Петрівському, цей нормандський формат? Звичайно, немає жодних гарантій, бо ми розуміємо, що російська сторона може вигадати ще якусь там причину, щоб не сідати за стіл нормандських переговорів. І зрозуміло, що зараз, наприклад, якась там диверсійно-розвідувальна група може знову зайти в Золоте-4, обстріляти наших добровольців, які там зараз перебувають. Наприклад, наші добровольці захочуть відповісти якось. І це буде знову якось таким приводом для того, що, ви бачите, ви не можете там зробити контроль у себе, то про який нормандський формат ми можемо зараз... До речі, обстріл відбувся учора у прямому ефірі під час прайму з Айдером Мождобаєвим і під час включення ветеран полку Азов Дениса Янтара відбувся обстріл. Давайте подивимося, як це було. Можу сказати, що зараз... Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки у укриття і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що
Я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямом ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль, і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття, і в принципі нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. Ми розпитали народних депутатів від фракції «Слуга народу», чи чули вони про цей обстріл, і от що почули у відповідь. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями у вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не може сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось така ситуація. Ну, тут дійсно Климпуш-Цинцадзе теж казала про те, що там обстріли є, і ми чуємо про те, що вони відбуваються. Дійсно, як можна говорити наскільки про те, що відбувається це розведення з дотриманням всіх умов, і, власне, від таких ситуацій, наскільки це безпечно? Ну, на мою суб'єктивну думку, все-таки стосовно того, що воно там дуже безпечно відбувається, ну, не можна казати, бо все-таки ми розуміємо, що це тільки в одній ділянці, а поряд ще є 3. Із цих ділянок може знову піти обстріли, і ну, я, чесно кажучи, не розумію, навіщо. Ну, я можу цей поспіх пояснити тим, що все-таки Зеленський дуже хоче посадити Путіна за стіл нормандських переговорів. Риторика «Слуги народу» може бути з цим пов'язана? Стосовно чого саме? Стосовно розведення, стосовно того, що там все нормально? Ну, звичайно, що риторика «Слуги», вона відповідає риториці Банкової. У межах, скажімо так, припустимого. Так. І Зеленський дуже хоче посадити Путіна за стіл переговорів, і, можливо, оцей от вони десь зафіксували в одній ділянці, там 7 днів тиші, ОБСЄ це підтвердили, і вони якось це поспіхом намагаються зараз розвести, щоб вже вийти до Ангели Меркель, до Макрона, сказати, все, ми готові, давайте кличте Путіна, давайте говорити. Але, знову ж таки, ми повертаємося до того, що жодних гарантій, що російська сторона знайде якусь нову причину, бо я, наприклад, я не бачу зараз мотивів сідати Путіну за стіл нормандських переговорів. От, до речі, з'явилася реакція ОБСЄ. Там зробили заяву про розведення сил і засобів в Золотому. На сайті моніторингової місії наводяться слова Мартіна Сайдіка. Сьогодні сторони тільки відновили роз'єднання сил і техніки в Золотому. Вони запустили білі і зелені сигнальні ракети, які підтверджують їх готовність продовжити. Сьогодні сторони продовжать переговори про відновлення роз'єднання сил і техніки у Петрівському, заявив Сайдік. Ну, власне, за повідомленнями ООС, від 12 години триває це розведення. От, власне, бачимо ОБСЄ. Ну, ви бачили якийсь звіт, який би це зафіксував? От якісь взагалі передумови для того, щоб розведення це відбулося? Жодного звіту, наскільки мені відомо, не було, бо ми дізналися про те, що ОБСЄ підтвердило цей семиденну тишу тільки з повідомлення Пристайко і штабу операції Об'єднаних сил. І це, от, я так розумію, перше було взагалі підтвердження з боку ОБСЄ, але саме звіту ще, я так розумію, не було.
Ну, от якщо теж говорити, що відновили, запустили білі сигнальні ракети, які підтверджують готовність продовжити, то це розведення чи ні? І що взагалі може відбуватися? Техніку відводять чи ні? Що там може відбуватися, на вашу думку, з такого повідомлення ОБСЄ? Ну, з повідомлення ОБСЄ взагалі це така, ми не будемо коментувати цю структуру, бо вона багато чого бачить і багато чого не бачить. Це окрема історія. Але, звичайно, нам з Києва тут важко зрозуміти, що там зараз відбувається. Тобто ми бачимо тільки повідомлення Пристайка, повідомлення штабу ООС про те, що начебто воно відбулося. І там я бачив на ресурсах з окупованих територій, що начебто воно також підтверджує, що щось розпочалося. Але одна справа – це щось підтверджувати, а інша справа – це дійсно розводити. І з цим можуть бути проблеми. Так, ну тут дійсно, якщо говорити так про те, як сьогодні не відбувалися ці події, то от вам, взагалі, як журналісту, оця комунікація, що спочатку каже Пристайко, потім там десь в ООС з'являється зранку одне, потім інше. От зараз тільки ОБСЄ з'являється якась реакція. Чи достатньо прокомунікована така важлива досить подія? Звичайно, що це, такий, чи мало якось по-іншому відбуватися? Я би не назвав це провалом, але все-таки це такий міні-провал. Бо ми пам'ятаємо історію з формули Штайнмаєра, коли всі українці дізналися це з російських ЗМІ. Це і в Офісі президента також вони погоджувалися з тим, що напевно нам треба було це якось по-іншому скомунікувати з суспільством. Власне, ті ж самі граблі, це знову ж таки, на мою думку, що... Я з вами згоден, бо бачимо, тобто і висновки, я так розумію, що з історії з формули Штайнмаєру, на жаль, наша сторона поки що не зробила. Так. Втім, у Верховній Раді сьогодні вже встигли посваритися, і фракція «Слуга народу» у повному складі виступила з заявою. Протест висловив Софії Федини у відеозверненні до президента. І давайте послухаємо пряму мову Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. Народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, що її колега Федина має право на думку. Давайте слухати. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. А тепер давайте почуємо саму нардепку «Європейської солідарності» Софію Федину. Вона заявила, що готова вибачитися, але назвала певні умови. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. Я хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка.
Ну, ось така дискусія відбулася у парламенті. Ну, взагалі, якщо так відверто говорити, за останні 3 дні навколо цієї ситуації Золотого дуже багато емоцій вирують. На вашу думку спочатку, чи мала право дійсно пані Федина на такі вислови? І чи має право реагувати таким чином «Слуга народу» на це? Бо вони явно в неї вчепилися. Навіщо їм це? Ну, це таке, знаєте, відображення чистої політики, коли, звичайно, що з етичної точки зору Федина, і там, я так розумію, вона була в ефірі з якоюсь волонтеркою. Так, з волонтеркою, яка також Маруся Звіробій. Так, казала. Звичайно, що це неприпустимо таке казати про гранати, про те, що хтось може померти. Але ми, звичайно, розуміємо, що «Слуга народу» зі свого боку підхватила цю історію. Вона її також допомагає розкручувати, бо їм зараз, можливо, вигідно трошки загладити ті конфліктні ситуації, які зараз відбуваються всередині фракції, з фінансовим комітетом, з цими так званими хабарами $30 тисяч. Тому їм це вигідно. Але, звичайно, з боку, якщо брати з боку Європейської солідарності, то, на мою суб'єктивну думку, зараз Петро Олексійович Порошенко, він намагається взяти роль на себе такого, знаєте, вождя всіх ветеранів і волонтерів, і якимось чином, можливо, розшатувати ситуацію, промацувати, знаєте, протестні настрої в суспільстві. І вже перед ефіром я навіть бачив заяву Федини про те, що мене чекає доля Катерини Гандзюк. Мені здається, це вже трошки перебільшення. Тим не менш, у Верховній Раді збирають підписи про те, щоб позбавити її недоторканності. Там вже понад 100 підписів, кажуть, зібрали, будуть там передавати до правоохоронних органів. На вашу думку, чи варто правоохоронцям давати оцінку цій ситуації? Якою вона може бути? Наскільки ми знаємо, зараз згідно і Конституцією, ще чинним регламентом, у нас депутати не несуть відповідальності за свої вирази, але, звичайно, якщо це не наклеп, наклеп це чи не наклеп, це, звичайно, вже мають оцінювати, можливо, в регламентному комітеті, бо мені здається, що все-таки доводити це до кримінальної справи – це трошки перебільшення. Так, про це можна показати, це може, «Слуга народу» має повне право сказати, що це неприпустимо, сказати, що попросити, щоб вибачилося, але доводити це до ДБР чи до Генпрокуратури, мені здається, це вже занадто. До речі, на вашу думку, Європейська солідарність має вибачитися в цій ситуації? Федина, можливо, має вибачитися, але ми розуміємо, що цього не буде, бо це політична позиція. Це не якась ідеологічна, не моральна позиція, це політична позиція, в якої є прихильники, які схвалюють такі заяви. І тому, звичайно, що я не бачу перспектив в тому, що Федина вибачитися. Хоча вона, звичайно, повинна це зробити. Якщо взагалі говорити про цю ситуацію сьогодні у Верховній Раді, цю сварку між фракціями, ви, зокрема, згадали теж протестні настрої, то наскільки це дійсно відображає зараз настрої, ситуацію у суспільстві в українському? Зараз, сьогодні ж під Верховну Раду там якісь освітяни виходили, але, звичайно, я бачив, що там виступали на сцені представники однієї політичної сили, я не буду робити їм рекламу. Я розумію, що, звичайно, десь, можливо, є невдоволення політикою Володимира Зеленського, але, на мою думку, немає якогось підґрунтя для якихось там, знаєте, майданів, як от зараз там намагаються. Власне, якщо про емоції говорити, бо дійсно дуже багато було на емоціях. Чи є ці емоції у суспільстві зараз, наприклад, несприйняття цього розведення? Звичайно, є. Звичайно, є прихильники, які хочуть цього розведення, їм все одно, як воно відбувається. Головне, щоб воно відбувалося, щоб не стріляли. Насамперед, це, я так розумію, мешканці самого Золотого, бо їм вже набрило за 5 років всі ці обстріли. Але, звичайно, є люди, які розуміють, що за всім цим є певні ризики, які можуть принести Україні не мир, а просто замороження конфлікту чи продовження обстрілів. У Верховній Раді сьогодні не лише сварилися. Народних депутатів тепер будуть карати штрафами за кнопкодавство. Фракція «Батьківщина» підтримала ініціативу монобільшості. Давайте послухаємо народного депутата Івана Крулька.
питання, коли в парламенті є факти неперсонального голосування, воно не просто ганьбить парламент, воно не просто знижує довіру до Верховної Ради України, але воно, і це головне, ставить під сумнів прийнятий парламентом закон. Тому що закон, який приймається з порушенням процедури, може бути визнаний Конституційним судом неконституційним. А от у «Європейській солідарності» цей законопроект не підтримали. Чому? Давайте послухаємо співголову фракції Ірину Геращенко. І мені просто сумно, що ми витрачаємо наш час на ті речі, які абсолютно не потрібні для того, щоб з людини виховати депутата. Дякую. А от у фракції «Голос» законопроект підтримали, але вважають, що є методи дешевші та надійніші. Ось що про це сказав народний депутат Ярослав Юрчишин. Ми насправді підтримали, бо це ганебне явище, яке має піти в минуле. Хоча, знову ж таки, ми завжди обираємо чомусь складніший шлях. Шлях введення сенсорної кнопки, який не дає можливості для кнопкодавства, чомусь не обраний, а обрана процедура куди складніше, внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу, щоб криміналізувати цю дію, і людина несла відповідальність. Тобто треба витрачати кошти на те, щоб фіксувати, доводити, замість того, щоб просто унеможливити. Тому в даному випадку ми, звісно, і це було у виступу представників нашої фракції Андрія Осадчука, про те, що, колеги, набагато дешевше один раз ввести сенсорну кнопку і унеможливити голосування неперсонально в принципі. Я нагадаю, що цей законопроект ухвалено лише в першому читанні, і ним передбачені штрафи від 51 до 85 тисяч гривень. Пане Юрію, чи достатньо це, на вашу думку, покарання за кнопкодавство? Я хочу погодитися з останнім спікером в вашому сюжеті, Ярославом Юрчишиним, щодо того, що мені здається набагато легше ввести нарешті цю сенсорну кнопку, яка, наскільки я знаю, вона там вже вмонтована, але вже не одне скликання. Да, але щось постійно заважає її. До речі, так вже не перше скликання взагалі народні депутати борються із цим порушенням. Чому, на вашу думку, його ніяк не вдається викорінити? Це все просто, бо якщо в попередніх скликаннях не було такої монобільшості, то зараз, я думаю, «Слуга народу», президентська фракція, вона дивиться в майбутнє. Вона розуміє, що все-таки їхня фракція, вона не буде постійно такою монолітною, і колись все-таки прийдеться змиритися з тим, що там деякі депутати можуть потенційно вийти, і вже не буде таких, знаєте, чітких 226 голосів, і, можливо, їм самим іноді прийдеться приходити до кнопкодавства. Я, звичайно, це не наклеп на них, але просто є таке припущення. Припущення, так. От, до речі, є ще таке припущення, що, будемо так відверто називати речі своїми іменами, що багато народних депутатів – це далеко не бідні люди, і ці штрафи можуть просто бути такою купівлею цього порушення, індульгенцією. Як вам така думка? Не знаю. Те, що, звичайно, дуже багато депутатів, їм ці штрафи, знаєте, що вони були, що їх немає. Але з іншого боку, звичайно, що є там деякі депутати навіть від «Слуги народу», які не мають якогось певного заробітку зі сторони, і для них потенційно, можливо, ці штрафи можуть нести якусь загрозу. Але мені особисто здається, що, по-перше, ви ж казали, що це перше читання, давайте ще дочекаємося, коли буде друге, не зрозуміло, коли це вступить в дію. І мені взагалі вся ця історія, це просто, мені здається, замилювання очей для суспільства, бо просто можна було ввести те, що вже вмонтовано в цю систему Рада-4, а не займатися прийняттям першому, другому читанні і там якимось постійними штрафами для депутатів. А от на вашу думку, багато країн так практикують позбавлення мандату за таке порушення? Це в принципі, непогана ініціатива, але, звичайно, мені здається, що ми в українських реаліях до неї навряд чи дійдемо. Бо, знову ж повторюся, бо ми розуміємо, що не всі, наприклад, навіть сьогодні перше питання порядку денного про те, щоб змінити, внести якісь законопроекти до порядку денного, вони були прийняті за допомогою голосів опозиційної платформи «За життя». Там було 220 депутатів «Слуги народу» і 16 депутатів від ОПЗЖ.
Тобто це вже свідчить про те, що монолітність трошки зникає, і треба буде в майбутньому шукати голоси. Можливо, навіть за рахунок того ж кнопкодавства. Дякую. Юрій Смірнов, кореспондент Liga.net, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман». Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами і передаю інформаційну естафету моїй колезі Ельвіні Сейдбулаєвій. Залишайтеся з АТР. Дякую, що довіряєте. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, было как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира. Страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Его хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Разом більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
Даян Кырымым. Біраз да сабыр еле. Ирадең бұйық. Қар түбінде алгүл олып ачасын. Сел олып, уфақ түфек ташыны елдан ювасын. Даққа якебе сусып тұрсаң біле. Даян, тыш сықып, юмруқларыны топлап, sevgіңе, дүлберлігің, чеберлікке тең жоқтыр. Тамырсыз құры құрай кебі кечкенлер чоқтыр. Кетежеклер, теніңе остыкенін саплап. Сауышыр яраң, сені güzel бақча япармыз. Біз үшін бүгін қара бияз, дос дұшманың биян oldu. O қара қалплер үшін де белкі сайлы күнлер қалды. Evladım, қартал қалқын, қанат яярмыз. Ассаламу алейкум. АТР телеканалының yayınında Zaman программасына сейретесін. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова çalışам. Ордулар чекілуі арифесінде аттеждан баста Незаретве координация бірлешкен меркезінің темсілжілері 28 октябрь ақшамы Золоты живарында аттеш açılғаныны білдірем. Русия işgacilері тарафындан құршун селясы или аттеш açılған. Бірқач құршун ерлі сакинлерінің евіне тейген. Зарар көргенлер yok. Бұнен берабер бірлешкен құветлер операциясы штабында Туневын Богданевка ве Петривский янында уджум етілгені айтыла. Бұл Донецкте ордулар чекілуі планлаштырылған ерлердір. Анда Украина әскерлеріне қаршы душман құршун селясы ве автоматик майнаты жөнен атеш açты. Кешкен геже işgalci өргітлер умумен 10 кере уджум етті. Олар 2 дефа Минск аңлашмалары ясақ еткен селяны қолланды. Золоты 4 живарында аттешве ордулар чекілуі. Бұл бүгін юқары шурада музакире етілген ең sıcak мәселелердір. Парламентте біздің мұхбиріміз Олена Стецюк çalışа. Олена, селям алейкум, тарифет милет векелері аттеш açılмаға девам еткені себебінден не айта? Вітаю, колего. Дійсно, в кулуарах лише й розмови сьогодні про розведення військ на передовій і, власне, про безпекову ситуацію. У владній фракції «Слуга народу» кажуть, що обстріли, які, власне, фіксуються у Золотому, вони не стосуються лінії розведення, тому не можуть вважатися порушеннями, навіть попри те, що окупанти гатять по житлових будинках. Давайте послухаємо представника монобільшості. Те, що там такі провокативні, навіть не обстріли, а скоріше постріли, вони не впливають на оперативну обстановку. Тобто вони не заважають розведенню. Якщо там будуть провокації і почнуться дійсно обстріли на ураження, саме там, де ділянка розведення. Звичайно, що наші Збройні сили, наскільки я знаю, від Генерального штабу мають всі накази, і від Генерального штабу, від Верховного Головнокомандувача мають всі накази для того, щоб давати адекватну відповідь на обстріли. І, звичайно, процес, на жаль, процес буде припинений.
генерала Михайла Забродського та депутата від «Європейської солідарності» геть інша позиція. Він каже, доки є небезпека для цивільного населення, це є порушенням умов розведення військ. Крім того, він наголошує, що не можна довіряти даним ОБСЄ. Навіть якщо подивитися так у майбутнє трохи наперед, то є навіть небезпека, що там на окупованих територіях можуть бути проведені далі місцеві вибори за умови, якщо ОБСЄ і далі впритул не бачитиме російських окупаційних військ. Що ж до ситуації ось на сьогодні, давайте послухаємо його думку. Ми будемо подальше ставити під загрозу населення, яке там залишається. Ми будемо подальше вирішувати питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами, з можливою контрабандою через лінію зіткнення, яка, на жаль, теж присутня в тому регіоні. І будемо далі вирішувати весь цей клубок проблем, які тягне за собою штучне розширення і вновь створення сірої зони між двома протиборчими сторонами. Це не робить честі спостерігачам ОБСЄ, тому що ми можемо навести не те, що десятки, а сотні прикладів, коли на протязі цих 6 років відповідні дії, зокрема обстріли, фіксувалися нашою стороною, наприклад, це ЦКК або штабом операції Об'єднаних сил, а до цього штабом АТО, і не підтверджувалась відповідно спостерігачами місії ОБСЄ. Свою позицію висловили і у фракції «Голос». Святослав Вакарчук, зокрема, наголосив, що не можна відводити війська, коли тривають обстріли. Він сказав, що всі фракції мають напрацювати спільну позицію та, так би мовити, простягнути руку допомоги владі. Передусім йдеться про тимчасову спеціальну комісію, яка була нещодавно створена у Верховній Раді, і саме вона займатиметься, бо станом на зараз пройшло лише одне засідання. Воно зазвичай відбуватиметься більшість у закритому режимі. Саме там мають напрацювати певні кроки, поради від парламентарів якраз щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Отже, поки що на цю хвилину у мене вся інформація, і більше буде вже у наступних випусках новин. Студія. Чоксавол бу бізім мұхбиріміз олыны статью еді о Украина юқары шурасында бұтын күн девамында çalışacak. Украинаның ишғал етілген территорияларының қайтарылығы бойынша бір стратегиясы жоқтыр. Бұл уақытта бүгін президент Владимир Зеленский бірлік форумында Мариупольде айтты. Оның пікірінше, акимиет Украина ватандашларының берабер ишғал етілген территориялар бойынша онжеліклеріні ве даими саясетіні белгілемелі. Бұл yolda президент үш адымны көре. Женкнің sıcak seviyesinin екүлленмесі, екі тарап ватандашларының барышывы ве ғайып еткен территорияларының реинтеграциясы. Тыш аренасында ise muhim hareketler bu halkara destek ve Rusya'nın doğrudan muzakireleridir. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом. Це дипломатія і санкційний тиск. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона, можливо, у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Бүгін Украинаға НАТО баш кәтібі Ян Столтенберг кележек. Елкі Одессаны зиярет етмесі планлаштырыла. Анда кеченлері Шымали Атлантик Альянсының 4 майын кемесі кірді. Олар Ақ деңізде деврие группасына кірелер. Бұлғаристан, Румания, Италия ве Испания байрақларын енкезелер. Бүгін НАТО баш кәтібі 4 гемі экипажынен көрішечек ве Одесса Деңіз Академиясында чықышта болуна жақтыр. Ярын Несе пайтақытқа, яғни Киевке келмесі планлаштырыла. Мұнда Украина НАТО отырышы олажақ. Ян Столтенберг девлет елбасшыларымен көрішіп, юқары шурада чықышта болуынажақ. Руслан Трубач ве Бекер Дегерменчиден электрон билезеклеріні чықардылар. Енді олар ишғал етілген Қырым бойынша сербест юре білейжек. Кечінлер Қырымның сөзді юқары Рус махкемесі Виджиякашка давасы бойынша қабатланған Асан Чапух, Казимаметов, Бекер Дегерменчи ве Руслан Трубачқа үкімні дегніштірмеді. Оларға Ахмежитнің ишғалчылер махкемесі 3 ве 3,5 еллық ғияби апис мүддетлеріні белгіледі.
Sağ olunuz bütün mahkemelere geldiğiniz için. Allah sağlığınızı versin. Allah koz versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olarak. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmasak yenmek. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Алғаны кебар Руслан Трубач, Бекер Дегерменже, Казимаметов и Асан Чапохны işgalciler 23 ноябрь күні 2017 сенесі тұтты. Олар Milli Hareket ветераны Веджия Кашкаға борчылы қалған түрк ватандашындан параны қайтармаға ярдым етеділер. İşgalciler оларны Юсуф Айтанен көрішкені вақыт тұтып алды. Көветчілер өзлеріні ер адамларының яшларына бақмадан аман яман алып барды. Окун Веджия Кашка ярамады ве ilk yardım арабасында вефат етті. Украин ве Чечен халқының ватанпервері аскер Амина Акуеваның өлгенінден 2 ел толды. 2017 сенесі 30 октябрь күні Киев живарында кеткен арабаға автоматнен атеш açıldı. Оның ішінде өмір арқадашлары Адым Усмаев ве Амина Акуева бар еді. Қадын о ерде елек олды, Адым Усмаев яраланды. Фажиядан 2 ел кешкеніне бақмадан құқық қоршалайжы органлар бұл күнге қадар не қателіні, не де жинайчыны сымарыш еткені тапмадалар. Бұақта левхамызда. Принципиаль ве Джесюр Киев полкы штабының елбасшысы Сергей Шаповал Аминаны бойле хатырлай. 2 еллық қызметі девамында оны Донбасның ең sıcak ноқталарында көрді. Вона не боялася смерті і як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Майдан фаали, Киев ве Золоти ворота батальонларының аскері Джахар Дудаев адына батальонның тесішчелерінден бірі. Өмір арқадашы Адым Осмаевнен берабер Украин ве Чечен халқының сербеслігі үшін көреші еді. Шының үшін 2 ел евелсі юзберген ұжымның сымарыш етілгенінден ве бұтын қорантаны өлдірмеге істегенлерінден ічкемсе шубеленмеді. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно, стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по Аміні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Амина Акуеваның анасы Ирина Никифорова тариф ете Аминаны ептехтет етеділер. Қызы бұақта құрантасыны раатсызлатмамақ үшін сусайды. О ұзының аяты ақта тариф етмеге пек севмейді. Она, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верила Всевышнего, и знала, что свой срок она примет достойно смерти, и так она ее приняла. Жинайттен сон полис чеші түрлі вариантларны көзден кечірмеге башлады. Пара, арби қавға, амма эсас вариант Русияда Чечен изыдыр. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие педозра еще никому не предъявлено. Уджум сырасында аятта қалған Адым Осмаев тақиқатқа пек ишанмай. Оның үшін затен бұ жинайетні ким сымарыш еткені белледір. Я считаю, что это все с России идет, и заказчики, и исполнители, поэтому мы так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Полис көветчілері даванын ағыр олғаныны ве яқын заманда чезілмейжегіні ең баштан айтмаға башлады. Дава милли полисінің шақси незареті алтында олғанына бақмадан бұл күнге қадар не суалерге жауап берділер, не де қателіні таптылар. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Амина Украина халқының сербеслігі үшін жесурча күреші еді, амма тек күрешнен яшамады. Экранларыңызда АТР телеканалында чықарған программасының кадрларына көресіңіз. О, Кавказ қараманлары деп адландырылған программ yapmaға планлаштырайды. Анда Чечен халқының Совет ве Русия işgaline қаршы алып барған күреші айдынлатыла. Амина эп Украина ве Чечен халқының yolu бір олғанына ве
Энінде сонында тежавузчы девлетні енежегіне ишанайды. Амина эпосы программаларны тақдим етмеге етіштірмеді. Қатил Құршыны оны ольдырды. Риана Алиева, Надия Михайлова, Заман АТР. Балаларға ярдым етмек. Боксчы Артур Зиядинов кечкен ұрышында рингке шыққан футболкасына аукционға шығарды. Акция 1 ноябрьге қадар девам етежектір. Истеген әркімсе Инстаграмда ерлештірілген пост алтында бермеге азыр олған фиатны язмалы. Ең yüksek миқдарны теклиф еткен футболканы қазанacak. Парайсе балалар ярдымына кетежек. Артур Зиядинов футболканы фото ве имзасынен оны сатын алғанға йолажақ. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. Бушымдылық сомки хабирамыз еді. АТР телеканалының YouTube сайфесіне абоне олыны санда абончылерінің миқдары 100.000 ден зейдел. Роскомнадзор біздеріні аблокаға ала боламажақ. Бұнен YouTube сайфемізде біз яйынларымыздың ең мирақлы бөліклеріні юклейміз. АТР телеканалында есе информацион күн девам ете сейретіңіз көршкенч. Ажиба бүгінгі күнде ана тілімізде сербес лат еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лат етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама керекледір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, сіз оны остырдыңыз. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmaға. Böyle етіп, милли мектептің тарихы башланған еді. 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын қабыл еттік анда. 7-де кітедік ішке, онда іштен қайтайдық. О қадар бір ағыр ішіміз еді мектепні көтермеге. Насыл бір үкімет келмеседі, кейіне біздің торынарымыз, балаларымыз милли мектепке баражақ, чүнки біз газ пралы нас бізде yol көстерді, оле yolдан күтежеміз. Асыл бұл дүнияда анамир вақыт айтайды. Балам, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da er vakit yaxşılıq yapmağa tırışmaq керек deyеді. Мен кетем женке, атымның башы айланды ақырет бетке. Сенің үшін яшадым, сенсіз өлсем. Білмем, насыл кірермен мен бош женетке. Мен белесем, иншалла, біз де бош женетке кірмеміз. Милли мектепні құрдық. Біздер olmasak кім келecek? Енді çok sıkıntılarımız yok. Енді біздің есіліміз қалды. Ya біздің есілімізден біздің балаларымыздың, торынарымыз не қалacak? Егер де милли мектеп бермеселер, пек büyük хата етелер. Бұны аңламақ кереклер, бұл біздің Қырым татар миллетіміз. Бұйық онлардамыз. Алиме Семедляева бүгін біздеріні ос евіне дәвет етті. Кеттік. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlağan büllür sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Dedim, ma kerek abamın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akçe vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değil.
Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tariximiz olğan kadar etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir kunde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap, biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Ефір «АТР» триває. Я, Альвіна Цидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської і говоритиму наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. І я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити нашого гостя Сергій Гармаш, головний редактор «Острова». Вітаю вас. Добрий день. І сьогодні вже розпочалися відведення сил. Ось в Золотому розпочали розведення сил. Про це в ексклюзивному коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агєєв. Давайте послухаємо. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. І президент прокоментував початок розведення сил. Слухаємо Володимира Зеленського. Прекрасно, прекрасно. Все спокійно. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких пострілів. А в чому проблема інформації? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорив. І 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Давайте його послухаємо. До самої Нормандії буде розведено. На тих ділянках, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Сергій, ось ми почули всі сторони, скажімо. А як ви оцінюєте це розведення війська? Ну, ми почули не всі сторони. Тому, ми почули офіційне, так, ООС, президента і міністра закордонних справ. І ви от, на мій погляд, правильно дуже сказали, коли сказали відведення військ. Тому що це важко назвати розведення військ. Чому я так кажу? Тому що Україна – це офіційна сторона цього конфлікту. Вона взяла на себе певні зобов'язання і вона їх виконує. Росія у вигляді Піскова, прес-секретаря Путіна, там 2 тижні тому десь заявила, що вона не гарантує відведення військ, тому що вона не є стороною конфлікту. Людей, які знаходяться по той бік лінії розмежування, тобто так звані ДНР, ЛНР, ми не визнаємо сторонами конфлікту. Тобто хто тоді гарантував з того боку відведення військ? Це дуже серйозне питання, тому що вони фактично не зв'язані ніякими зобов'язаннями. І вони завтра почнуть просто наступ. Нам немає чого їм сказати. А це викличе, я думаю, принаймні серйозну кризу у нас, у внутрішній політиці, довіру до нашого президента.
І такі кроки мені не зовсім зрозумілі. Тобто я розумію, що президент будь-якою ціною хоче влаштувати цю нормандську зустріч. Але у мене питання, для чого Росії це розведення саме в Золотому і... Давайте ось ми трохи пізніше поговоримо щодо Росії, а ось керівник Нацкорпусу Луганщини Владислав Крилов, який перебуває в Золотому, в ефірі ЕТР, розповів, розведення немає. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Ось ми почули вже четверту сторону, який саме перебуває в Золотому, і там немає відведення військ. Тоді що ми бачимо? З одного боку ми бачимо офіційну інформацію від керівників влади, що розпочалося розведення сил. А тут ми бачимо військовий, який перебуває у Золотому, немає. Що це таке? Мені важко оцінювати, мене не було в Золотому, я не бачив своїми очима, що там саме відбувається. Але розбіжності інформації ми бачимо. Так би мовити, засоби масової інформації ДНР, ЛНР, вони повідомляли, що розведення почалось. СММ, ОБСЄ також підтверджувала цю інформацію. Тому, може тут, знаєте, міністр же правильно сказав, що процес почався і він буде тривати кілька днів. Дійсно, ОБСЄ зробили заяву, і ось спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Садік підтвердив факт розведення сил в Золотому. Давайте його почуємо. Стороны сегодня только что возобновили разведение сил и средств в Золотом. Ими были пущены белые и зеленые сигнальные ракеты, подтверждающие их готовность к этому. Я думаю, что это очень важное заявление, и могу сказать и положительное развитие. Ось ми бачимо, що ОБСЄ підкреслили, що це положительний такий крок. Процес почався, тому не обов'язково, може його не видно, там він не такий є очевидним, але він почався. І це, звичайно, я думаю, зроблено все ж таки для того, щоб Росія погодилась на нормандську зустріч. А от для чого це нам потрібно, мені важко сказати, чесно кажучи, що там у президента за козирі. Семиденного режиму тиші не відбулося. Я сьогодні бачила сторінку ООС, і кожен день вони фіксували обстріли саме в Золотому, де має відбутися, і може вже відбулося, це розведення сил. А чому не дотримувалися умови, на ваш погляд, держава, керівництво країни, і все ж таки так поспішає встигнути зробити той шлях, про який мріє саме Кремль? Я б не сказав, що Кремль про це мріє. Може, тому Кремль висуває цю вимогу, що він може легко її регулювати. Але все ж таки вони ж підслухають Зеленського. Я ж кажу, вони висунуть такі умови, які залежать і від них. Тому що якщо вони почнуть обстріли, це ж Росія все ж керує тими угрупованнями. Вони кожен день обстрілюють українські позиції. Так, зараз ми зробили вигляд, що ми цього не помічаємо. Наша влада настільки хоче цю зустріч, що закриває очі і каже на чорне-біле. У нас ще попереду ще один пункт розведення, це як його там? Петрівське, так. Що там буде відбуватися, це теж займе деякий час. Я можу сказати одне, що Росія зацікавлена в тому, щоб затягувати якомога більше цю нормандську зустріч, для того, щоб Україна проявила свою позицію, що вона готує, тому що Зеленський всіх зацікавив, що в нього є щось таке, що він скаже Путіну. А ось в Кремлю щодо Путіна ми заговорили, вже в Кремлі вже відреагували, пропонують послухати помічника президента Росії Владислава Суркова. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Ось ми бачимо вже реакцію з Кремля. І вони вже чекають не те, що Золотого, а Петрівського.
Ну, по-перше, розведення сил мало бути паралельним в Золотому і в Петрівському. І те, що каже Сурков про те, що спочатку в Золотому, потім в Петрівському, лише підтверджує те, що я кажу. Кремль буде робити все, щоб затягнути цей процес. Українська влада хоче зустріч цю якомога найшвидше, до ухвалення нового закону про особливий статус. Кремль хоче зрозуміти, що буде в цьому законі. Тому він затягує цю зустріч. Ну, в кожного свої інтереси. Ми зацікавлені в ній зараз. Тому українська влада закриває очі на певні факти. Я сподіваюся, що це буде виправдано результатом цієї нормандської зустрічі. Але все ж таки ймовірність того, що Росія почне напад, це не можемо виключати, правда? Не можемо. Я думаю, що будуть якісь провокації саме для того, щоб послабити Зеленського, його позиції тут в країні, перед цією нормандською зустрічю. Навіть якщо вона буде согласована, якщо буде призначена дата, будуть якісь провокації для того, щоб Зеленський поїхав туди в той час, коли у нас тут в Києві будуть акції протесту і буде громадське обурення діями Зеленського. І якщо розведення відбулося, і обстріли не зупиняються, де, наприклад, Росія починає обстрілювати і Золоте, і захоплює, що далі? Ось ми бачимо, що з одного боку Зеленський виконав свої умови, які і пообіцяв, а з іншого боку ми втрачаємо Україну. Ну, ми не втрачаємо Україну, але це серйозна дестабілізація ситуації в країні, по-перше. По-друге, це послаблення Зеленського, в чому також зацікавлений Путін. Да? По-третє, ну, скажімо так, принаймні це змусить нашу владу шукати інші шляхи. Як хоче, чого добивається Москва? Вона хоче, щоб Київ сів за стіл переговорів напряму з Донецьком і Луганськом. І зараз, якщо вони починають... ДНР і ЛНР мають на увазі. Так, якщо вони починають, наприклад, якісь бойові дії, Москва каже, я не при чому, я тут не до чого, я не сторона конфлікту, і я не давала гарантій про відведення військ. Домовляйтесь з ними, вони. Тобто Москва таким чином вирішує свою проблему. Але я ж кажу, ну я не знаю, що там у Зеленського є, але він ставить на карту все. Навіть свої, так би мовити, свою історичну місію. Да? Тобто те, яким він залишиться в історії України. Або президентом-реформатором, або президентом-зрадником. І якщо починається наступ, якщо там гинуть люди наші, відвоюючи ту територію, яку ми самі зараз залишили, ну це серйозні політичні наслідки для нього. І хочу нагадати, ось вчора в прямому ефірі Прайм Муждабаєв під час включення ветеран полку Азов Денис Янтара відбувся обстріл, коли він спілкувався з нашим колегою. Давайте послухаємо, як це було. Можу сказати, що зараз буде. Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки укриття і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Ну, я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення. Я так понимаю, я так понимаю, что это обстрел в прямому ефірі. Вітаю. Щодо ситуації, яка сталася в прямому ефірі, насправді нічого страшного не відбулося, просто неподалік нас був обстріл, пролетіло декілька куль і до того, щоб розібратися, відійшли в укриття і, в принципі, нічого страшного, подивилися, все гаразд, нічого не сталося. На місці продовжуємо знаходитись в Золотому, зараз підемо до Багаття. І ми попитали народних депутатів фракції «Слуга народу», чи чули вони про обстріл. Давайте їх послухаємо. Питання з розведенням військ, воно є дуже болючим питанням для суспільства, воно є питанням таким, яке
викликає різні думки, і тому воно пов'язане з провокаціями. Провокаціями різними і в інформаційному полі, і так само провокаціями у вигляді обстрілів, і іншими також провокаціями. Тому мені здається, що ми повинні сприймати всі ці дії саме з цього боку. Хто це зробив, ну звідки ж я знаю, як і ви, так і я, ми ж не були там, ми не можемо, навіть канал АТР також, напевно, не можу сказати, хто це був. Я не знаю про це. Я читала і бачила у вас на ресурсі, дійсно, Муджабаєв пан так сказав, що дійсно в прямому ефірі відбувся обстріл, але іншої інформації. Я зранку дивилась офіційні джерела, і там не було нічого про це. Ось ми бачимо і реакцію щодо «Слуги народу» депутатів. А як гадаєте, чого вони так висловлюються? Ви знаєте, тема Донбасу взагалі для цієї фракції, у мене таке враження, що вони її обходять. Там уповноважені коментувати і буквально кілька осіб, які дуже рідко, це Яременко, по-перше, це навіть не знаю, у фракції, мабуть, більш нікого. Тому вони просто обходять це питання, і їм дійсно краще сказати, що ми не знаємо, це не стосується, Гетманцева, це в принципі не його сфера діяльності, так би мовити, ніж коментувати і висловлювати свою позицію. Тому що у них навіть у передвиборчій програмі, вибачте, яка висіла на сайті ЦВК, про Донбас було написана одна стрічка – підтримувати ініціативи президента, законодавчі ініціативи президента, спрямовані на відновлення територіальної цілісності України. Які це будуть ініціативи президента, вони не знають і досі не знають. Я думаю, що в них не більше інформації, ніж в мене, ніж та у вас. Тому зараз вони відстоюють просто позицію президента, яка полягає в тому, що перше, домогтися нормандської зустрічі, і, по-друге, виконати мінські угоди. Ось нормандська зустріч відбулася. Спочатку Зеленський на своїй прес-конференції, яка була там 14 годин, він сказав, що нібито буде піднімати тему на нормандському форматі, а потім ця тема взагалі зникла щодо Криму. Ось нормандська зустріч. До чого вона може призвести? Наскільки я зрозумів, навіть із сьогоднішнього виступу Пристайка, міністра закордонних справ, на нормандській зустрічі буде ставитись питання про виконання Україною мінських угод. Якщо це не вийде, якщо мінські угоди, так би мовити, у вигляді, в тому баченні України, в якому, я не знаю, як їх бачить, правда, Зеленський, я думаю, що не зовсім адекватно, враховуючи, що він не розуміє, що у нас війна йде не на Донбасі, а взагалі з Україною, між Росією і Україною, то тоді будуть ставитись питання, тобто мінські угоди відкидаються і ставиться питання вже про миротворців ООН. От, на мій погляд, виконання мінських угод – це прямий шлях до громадянської війни. Тому ми одразу повинні ставити питання про миротворців ООН. Можливо, це президент розуміє, і йому потрібен просто, так би мовити, привід, для того, щоб перейти від Мінську до якихось інших дій, до іншого сценарію. Якщо так, можливо, його тактика і виправдовується. Якщо так. Якщо ні, тоді нам треба чекати не дуже гарного розвитку подій взагалі в Україні. І давайте послухаємо реакцію нардепів. Ось Європейська солідарність стурбовані фактом розведення сил в умовах обстрілів. Давайте послухаємо народну депутатку Іванну Климпуш-Цинцадзе. Турбує те, що вчора стався обстріл у Золотому, а сьогодні міністр закордонних справ України щойно оголосив про те, що Україна почала розведення. Я вважаю, що українська влада сьогодні на умовах Кремля активно в турборежимі намагається задовольнити всі хотілки Путіна для того, щоб здійснити цю якусь омріяну міфічну зустріч. Командуючий розведення сил в Золотому, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія назвав його контрольованим ризиком. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин піхота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Тобто там це більш-менш контрольований ризик, так можна так це описати. Так? Також за цим спостерігають міжнародні спостерігачі. Якщо будуть спроби припинити розведення чи якось вчинити опір, то це буде зафіксовано і все це буде в протоколах, які будуть в нормандському форматі. Сподіваюсь, зараз це останній блокер, який заважає зустрічі в нормандському форматі.
І ми долучаємо до нашого ефіра народного депутата позафракційний Сергій Вельможний. Вітаємо вас, пане Сергію. Здравствуйте. Пан Сергій, ви вже чули, що сьогодні йде розведення сил. Як ви ставитеся до нього і які можуть бути наслідки, на ваш погляд? Несмотря на то, что сейчас мы работаем в сессионном зале в парламенте, я внимательно слежу за ситуацией, которая происходит в Золотом, так как я народный депутат, который избирался по 112 округу, в который входит в том числе и город Золотое. И недавно я только что вернулся с округа, провел встречи с местными жителями, а также жителями с оккупированных территорий в Горске, в Золотом, где также узнал мнение людей по поводу разведения сил. Но люди очень устали от боевых действий, от войны, и поэтому все, как простые люди, поддерживают, считая это первым шагом до мирного урегулирования конфликта на Донбассе, считают это первым шагом для достижения мира на Донбассе. Поэтому все жители поддерживают разведение сил и хотят мира на Донбассе. Я, как и народный депутат, как мажоритарщик, я поддерживаю мнение своих избирателей. И главное, чтобы по этому вопросу не было никаких спекуляций. И мы обеспечили жизнь и здоровье жителей, которые проживают на линии соприкосновения в Горске и в Золотом. Вот пане Сергію, да. Є ймовірність того, що після того, як відбудеться розведення сил, Росія почне наступ на Золотою, і ми побачимо, що російська агресія продовжується і захоплення українських земель продовжується. Як будете зупиняти? По этому поводу я хочу сказать следующее, что когда наш главнокомандующий принимает это решение, то наши вооруженные силы, Нацгвардия, имеют в виду и такую ситуацию, такой поворот событий. Поэтому я уверен, что будут предусмотрены все меры к тому, чтобы не было захвата территорий, наших українських територій. Пане Сергію, хотіла ще одне питання спитати у вас. Що буде з людьми, які опиняться під окупацією саме Золотою? Як будете ви їм допомагати? Я же настаиваю о том, что я думаю, это грамотный шаг и очень продуманный, и вооруженные силы, и наше правительство смотрит все меры к тому, чтобы жители не захвачены не были территории, и жители не подверглись никаким атакам и со стороны агрессора. Дякуємо вам. Сергій Вельможний, народний депутат позафракційний, був з нами на зв'язку. Чи згодні ви з ним? Ну, знаєте, коли мені кажуть про те, що люди хочуть миру, то я вже розумію, що це політична спекуляція, це не професійна розмова. Тому що нехай шановний депутат поїде в свій округ Золотий, проведить там опитування, чи хочуть люди платити податки, наприклад, або чи хочуть вони ходити працювати. Я думаю, що якщо прислухатись до думки людей у всьому, то наша держава залишиться просто без бюджету, наприклад, або без там кримінального кодексу. Для того ми обираємо владу, щоб вона ухвалювала державницькі рішення, а не питала в людей, які знаходяться тим більше під впливом російської пропаганди, а там більше російської пропаганди, ніж українських ЗМІ, що вони думають про мир. І що таке мир? Якою ціною наш депутат хоче встановлювати цей мир? Це просто, так би мовити, залишити ці ДНР, ЛНР, і нехай вони знущаються над нашими людьми, які знаходяться в них в заручниках. І чи все ж таки це перемога у війні? Я не маю на увазі не обов'язково військову перемогу. Перемога бути в сучасній війні різна, але треба щось діяти для того, щоб перемогти, щось робити щодня, для того, щоб перемогти саме, а не припинити війну. Тому що припинити – це означає, що вона буде продовжуватись. І завтра вона зможе почати знову. І ми просто переносимо війну на покоління, на майбутнє, на покоління наших дітей, яким прийдеться ще воювати і вмирати там. Тому це питання треба вирішувати, а не припиняти. І не питати, вибачте, я дивився на цих відеозвіті куди Зеленський приїжджав, цих тіток, які, звичайно, вони хочуть, щоб там не стріляли, але ж вони думають тільки про себе, вони не думають про країну і про державу, про те, що якщо там не стріляють, то зараз, то можуть потім стріляти набагато більше, може в іншому регіоні, а може в їхньому також.
Тому, на мій погляд, це дуже непрофесійні такі оцінки політиків наших. І мені здається, це просто звичайна маніпуляція. Не можуть бути наші депутати настільки дурні, вибачте за слово, щоб вірити в те, що він зараз сам казав. Але ми бачимо, що з одного боку це маніпуляція, так? І ми, звичайно, кожна людина, яка живе під обстрілами, вона хоче миру. І ми бачимо, що мир є так званий мир, так, і в окупованих територіях, і вони вимушені там жити, і коли бачать все, що відбувається там. Це непрофесійне таке ставлення, так, і, як ви кажете, щодо депутата. До чого воно може призвести, ми вірно бачимо, але до чого можуть вони така влада, до чого може привести взагалі Україну? Вони тільки прийшли до влади, а ще немає півроку, як вони керують країною. Я думаю, що поки що їхніми діями керує вони не відповідні реальності, тому що в них немає досвіду. І політичного досвіду, і вони не знають, що таке війна. Тобто, якби вони жили в Донецьку в 2014 році, як я, якби вони щодня відстежували, що відбувається на окупованій території, то вони б дивились на це іншим поглядом. Вони, на жаль, я в цьому пересвідчуюсь кожного дня буквально зараз, вони живуть в атмосфері миру, вони не розуміють, що йде війна, відбувається. Тобто парадигми війни для них немає. Тому вони не сперечаються цієї війни, вони не воюють, скажімо так. Вони думають, що те, що відбувається, це помилка колишнього президента, що він не зміг домовитись з Росією. А от Зеленський зможе домовитись з Росією. Як сказав Богдан в сьогоднішньому інтерв'ю «Українській правді», що багато їх дій направлені на російську аудиторію і на західну. Про українську аудиторію він навіть не каже. А до чого це може призвести? До того, що дійсно, якщо вони спробують реалізувати Мінські угоди, які передбачають особливий статус, які передбачають свої суди, своя прокуратура, своя міліція, це призведе до громадянської війни, тому що я мешканець Донецька. Я зараз повертаюсь в Донецьк, щось там відбувається, а я відома там людина, Мене заарештовують. Мене заарештовують їхня поліція, мене будуть судити їхній суд, обвинувачувати їхня прокуратура. Як це буде сприйматись тут? Мені цікаво. Вибачте, якщо скільки людей зараз в Донецьку, не набагато менше людей, ніж було до війни. Чому? Багато ж виїхали. А тому, що з окраїн, ці так звані ДНР, де розбомблені ці містечки шахтарські, люди поїхали в Донецьк. Де вони живуть? Якщо вони живуть в наших будинках і ми туди повертаємося, це не буде підставою для громадянського конфлікту. А якщо вибори там оголошуються, хто в них буде приймати участь? Медведчук і Ахметов, їхні люди. А це не підстава для конфлікту між олігархічними кланами, який може вилитись у серйозний громадянський конфлікт. Тому у ці ризики спочатку треба зупинити, а потім вже робити ці відведення. А потім вже робити відведення і поговоримо щодо іншої теми. Ось реакція «Слуга народу» у повному складі виступили за заяву протест висловив Софії Федини у відеозверненні президентом. Далі пряма мова Микити Петраєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. А ось народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, колега Федина має право на таку думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд.
І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Сама нардепка Європейської солідарності Софія Федина заявила, готова вибачитись, але за певних умов. Давайте її послухаємо. Президент дійсно не є безсмертним. Він не є Романом Безсмертним. А Роман Безсмертний, він не є президентом. Так що, ще раз кажу, ми під Богом ходимо. І за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Я готова вибачитись після того, як буде вибачення за насмішки над українським військом. Дуже багато є моментів, за що треба вибачитись. До речі, за розстріл парламенту я хочу так само почути вибачення. І хочу почути вибачення за інсценізацію в телевізійному вигляді похорону Порошенка. Ось ми почули і Федину, і нардепів. Ви бачили це відео. Як ви ставитеся до... Я не побачив, чесно кажучи, там закликів, саме закликів. Тобто моделювання ситуації так, закликів я не побачив. Я думаю, що це нагнітається просто політичне протистояння для чогось. Можливо, для того, щоб відволікти увагу від самого факту розведення. Можливо. Взагалі, чесно кажучи, я про це не казав публічно, але я припустив, що президент Зеленський може бути першим президентом, який не доживе до кінця каденції, в прямому смислі, коли атовець перекрив у нас міст. Да? Коли ми побачили, що люди, які мають зброю і досвід, вони можуть бути неадекватними, можуть піти на будь-які кроки для того, щоб або показати свою позицію, або відстояти свою позицію. Тому президент Зеленський дійсно дуже ризикує, йдучи на такі кроки, всупереч фактично людям, які воювали, да, які втратили там багатьох друзів, родичів хтось втратив. Це дійсно ризик. Тому я думаю, що Федина мала право казати те, що вона думає. Як сьогодні в інтерв'ю «Українській правді» Богдан сказав, що він не буде вибачати за те, що він сказав, що люди на акції приходять за гроші. Я висловив те, що я думаю. Я вільна людина, сказав керівник адміністрації президента чи офісу президента зараз. Те ж саме може сказати і Федина. Я вільна людина, я народний депутат, я можу висловити те, що я думаю. Тому, мені кажеться, це таке, знаєте, штучне нагнітання ситуації. Для чого це робиться? Скоріше за все, дійсно, щоб відволікти нашу увагу від факту відведення військ. Але все ж таки цю ситуацію використовує влада. Чи буде продовження, як гадаєте? Я думаю, ні. Принаймні, я не юрист, але я не побачив там саме закликів, в чому можна звинуватити дійсно депутата народного. Тому я думаю, що це більше там політичних якихось ризиків, ніякого кримінального там продовження мати не буде. Якщо буде, це буде мати вже ризики для самої політичної сили «Слуга народу», які дійсно є дуже багато прикладів, там випадків, за які вона має дійсно вибачатись перед суспільством. І повертаючись до теми розведення сил, як гадаєте, скільки триватиме розведення сил в Золотому? Я не знаю. Я думаю, не буде протистояння ветеранів зараз. Принаймні тому, що я все ж таки пов'язую факт, що це передусім ветерани Азову, і Аваков зацікавлений в тому, щоб довести керівництво країни, що він їм потрібний, тому він буде впливати на ці процеси. Але я цілком припускаю, що будуть провокації з боку Росії, російських найманців, можливо, навіть не в Золотому, а далі, в Петрівському, але, я ще раз кажу, Росія зацікавлена якомога відтягувати процес цієї нормандської зустрічі, і вона буде робити все, щоб це розведення затягувалося якомога більше. І наші колеги кажуть, що під Офісом президента буде акція, яка саме проти розведення сил. Як гадаєте, це вже четверта, так? Акція в Україні. Чи вона призведе до якогось результату, аби призупинити розведення сил? Я думаю, ні, тому що президент вже розуміє, він бачить, на які ризики він пішов, але він вважає, що ця зустріч коштує цих ризиків.
що він може більше отримати ефект якийсь більший, і переможців не судять, як то кажуть. А він розраховує, що він зможе бути переможцем чомусь. Ми не знаємо, що справді в нього там за козирі в рукаві, але якщо він пішов на ризик дійсно відведення військ, незважаючи на обстріли, які все ж таки є, да? Незважаючи на присутність там наших ветеранів, а незважаючи на відсутність гарантій Москви, що війська будуть відведені і не буде наступу, то, ну, я думаю, він для нього у ці акції вже не є перешкодою для реалізації свого плану. Але ж ці акції – це ще такий крок. Люди можуть розлютитися і їх кількість може збільшитися, я гадаю. Ви знаєте, я поки що бачу в цих акціях політичний, так би мовити, підтекст. Тобто це все ж таки акції, організовані політиками. Дійсно, акції можуть бути ефективними, коли на них вийдуть люди. От звичайні кияни, як 1 грудня в 2014 році вийшли, чи в 13-му ще. В 13-му, кінці 13-14 початку. Вийшли, і тоді було зрозуміло, що це щось відбулося. Це не просто політичний Майдан, це дійсний Майдан. От зараз люди не вийдуть, поки не відбудуться конкретних дій. Оці політичні акції, скеровані і організовані політичними силами, вони спрямовані на те, щоб якісь дії не відбулись. А люди реагують вже на конкретні дії. От коли будуть конкретні дії, якщо вони будуть негативними в очах суспільства, тоді люди вийдуть, тоді можуть бути наслідки. Зараз поки що я не передбачаю наслідків. Ми будемо слідкувати щодо акції, яка відбуватиметься сьогодні під офісом президента. Сергій Гармаш, головний редактор «Остров», був з нами. Дякуємо вам. А далі ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». А ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайте. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем Улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарих Сыдасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР.
Ефір АТР триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Софія Федина, народний депутат фракції «Європейська солідарність». Доброго Вітаю вечора. вас. І Дмитро Сіманський, політичний експерт. Вітаю Доброго здоров'я. вас. І ось поговоримо, що відбувається сьогодні в нашій країні. У Золотому розпочалося розведення сил. Про це в ексклюзивному коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агеєв. Давайте послухаємо, що він сказав. Так, станом зараз, сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте-4. І президент прокоментував початок розведення сил. Слухаємо Володимира Зеленського. Прекрасно, прекрасно. 12-го. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких обстрілів. А вчора була інформація, Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золотого ми ж контролюємо, я вже говорила. 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. До самої Нормандії буде розведено на ті ділянки, які ми погодили. В Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, в Золотому останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Ось почалося розведення сил. Як ви ставитеся до цього? І щодо режиму тиші, що ми почули від Пристайка? ви знаєте, мені боляче. Мені так боляче, що сьогодні, по суті, здають державу, подаючи меседжі, які не відповідають реальності. Нам розказують, що там тиша і все кльово. Цієї ночі ми мали 16 обстрілів. 16. Це не просто зі стрілецької зброї тра-та-та. Це масовані обстріли, включаючи кулемети великокаліберні, РПГ, гранатомети, включаючи 82-гі снаряди, які є заборонені тими самими мінськими домовленостями. Нам кажуть, що люди підтримують це все. А ми сьогодні, зокрема, в Верховній Раді демонстрували лист із одного із селищ, які в результаті підпадають під розведення військ, де люди просять, молять за те, щоб Збройні сили звідти не виводили. Нам кажуть, що все гарно відбувається, а насправді, що дзеркальне відведення військ. А насправді ми ж маємо ситуацію по Станиці Луганській, ми бачимо, сепаратисти, терористи, вони ж нікуди нічого не відводять. Вони тільки зміцнюють свої позиції і активізовують свою присутність потім на нашій території. Але ще що дуже мучить, ви не помітили, тут був такий явний шизофренічний розлад. Міністр Пристайко заявив, що почалося розведення, ОС сказало, що ніякого розведення, бо стріляють, потім раптом ОС заявила прес-служба, що вже розводять. Де тут з цим всім правда? Але, чесно кажучи, от що я найбільше не розумію, де в тому всьому інтерес українців. Бо коли президент каже, тут то інша ділянка, там стріляють, там вбивають. Про які переговори і плазування на колінах ми можемо говорити? Пане Сергію, пане Дмитро, як ви гадаєте, чому так Зеленський поспішає з розведенням сил? Чи він розуміє, які можуть бути наслідки, і що ми можемо побачити найближчим часом? Головна обіцянка Зеленського, з якою його обрали президентом, це обіцянка миру. І миру – це те, чого найбільше потребують зараз українці. Вони не кажуть, що давайте воювати до переможного кінця. Вони не кажуть, давайте там, не знаю, робити якісь інші речі. Українці в один голос, з різною мотивацією, це щира правда, але в один голос кажуть, ми хочемо миру. І Володимир Зеленський спішить стати президентом миру, як він це обіцяв. Тому я не вважаю, що він спішить. У нього справді є певне вікно можливостей. Вікно можливостей, поки він ще
не накопичив в тому від нього і всередині українського суспільства, воно зараз його палко підтримує, несамовито підтримує. Жоден український президент ніколи не мав такої підтримки, якої має зараз Володимир Зеленський. І в нього є вікно можливостей в переговорах і з Росією, і з нашими європейськими партнерами. Саме тому він прагне провести цю зустріч в нормандському форматі. Саме там він хоче зробити якісь, можливо, гіпотетичні кроки на зустріч для того, щоб деокупувати частину Донбасу зараз, яка є під російською окупацією. І це те, чого хочуть всі українці, за винятком кількох політиканів, які несамовито тримаються за свій стілець, які не хочуть відповідати за скоєне те, що вони робили протягом попередніх 5 років. Замість цього вони цією політичною тріскотнею замилюють очі людям і лякають. Я прямо кажу, на Петра Порошенка і його колег по фракції зараз. Що тут Мені такого би тільки дивного? хотілося, щоб люди самим собі дали відповідь. Вони якого миру хочуть? Коли вони будуть ніким, коли вони будуть в такому самому тоталітарному середовищі, як це є в Московській Федерації, коли в них не буде ніякої ідентичності і ніяких можливостей, і ніяких прав, як це є в тій самій Московській Федерації. Але ви знаєте, що мені ще тривожно? Якщо згадувати зустріч в Золотому 4, ви бачили, як Зеленський апелював до людей. Ви ж хочете миру? Хочемо. І я хочу. Ви кажете, треба відводити війська? Треба відводити. Значить, я зроблю так, як ви кажете. Тут ми бачимо чисте перекладання відповідальності з себе. Так же ж не я це вирішив, це ж ви мене просили. А в результаті, знаєте, це так виглядає. Ви хочете капітуляції? Капітулюємо. Давайте послухаємо ось керівника Нацкорпусу Луганщини Владислава Крилов, який перебуває в Золотому, в ефірі телеканалу АТР, розповів, розведення немає. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх думок. Я зараз знаходжусь в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Ось ми бачимо, що Я ж кажу, тут є розведення немає. Певний такий розлад, таке? різні заяви, різне позиціонування. Після того всього, як вони одне одному м'ячик перекидали, остаточний висновок був, що розведення таки відбуватиметься. І в цьому контексті в мене ще є одне питання. Як відведення наших військ з нашої території і збільшення сірої зони, ніким не контрольованої, допоможе нам принести мир на окуповані території і відновити там контроль Україною? Пане Дмитро. Моя шановна колега сьогодні по цьому ефіру, вона сьогодні взагалі іменинниця в Верховній Раді, багато дискусій присвячена. Трохи пізніше про це ми теж обов'язково поговоримо. Так от вона згадала слово капітуляція. І вона каже, що це зараз влада робить кроки до капітуляції України. Я хочу їй, глядачам нашого телеканалу, вашого телеканалу, нагадати, що капітуляція відбулася раніше, 5 років тому. Угоди Мінськ-1 і Мінськ-2 – це угоди про капітуляцію України в війні з Росією. І вони зупинили наступ російських окупантів на нашу територію. Дебальцево, Іловайськ – це все відбулося. Мінськ-1 був підписаний після Іловайська, а Мінськ-2 після Дебальцево. Я хочу нагадати всім тим, хто зараз тут якось починає воювати за Україну. Так, нагадуйте про вторгнення Московської Федерації. Так а навіщо ви маніпулюєте тоді? Ні, нагадуйте про зраду багатьох командирів. Нагадуйте про захоплення Коломойських активів, які спричинили до ситуації і в Іловайському котлі. Давайте нагадайте, як всі ці роки ми намагалися дипломатично маневрувати в цій самій ситуації, щоб виграти для України найвигідніші умови, зокрема в співпраці з нашими міжнародними партнерами. Може, вам не варто маніпулювати? Тому що в даному випадку ви граєте на руку тільки Путіну. В спосіб? Спосіб, той, що ви перекручуєте факти і кажете, що ми капітулювали в той момент, коли ми 5 років боролися за свою державу, розбудовуючи армію з абсолютного нуля. І давайте будемо чесні, станом на 19-й рік ми мали одну з 10 найпотужніших армій в Європі, одну з найпотужніших армій в світі, зокрема в першій 30-ці. Ми мали цілу коаліцію міжнародних партнерів, що зараз успішно розвалюється зусиллями теперішньої влади.
Давайте по порядку. Отже, президент Зеленський, який виконує угоди, підписані президентом Порошенком, він став зрадником. Навчіть мене, як це може бути? Підписував. Так само не маніпулюйте, будь ласка, цією ситуацією. І тобто через Верховну Раду тягнув закон, не президент Порошенко? Чітко ніде не йшов на поступки, маніпуляції Путіна. Що ми зараз спостерігаємо, це однозначне виконання саме путінського сценарію. А, до речі, ви, як професіонал, маєте знати, що жодна домовленість з Москвою не вартий паперу, на якому вона підписана. Це щира правда. Так. Це щира, але лідер вашої фракції підписував ці угоди. Починав ці переговори, проводив їх з Путіним. І в Мінському форматі, і в Нормандському форматі. І так починав, щоб не було додаткового кровопролиття. То нам не треба тепер вивільняти нашу землю, не треба повертати наших людей з російської неволі? Дайте, будь ласка, мені відповідь на запитання. Як відхід наших власних військ, віддаючи це все сірій зоні, контролю терористів, дасть нам можливість повернути території і встановити там мир? Розкажіть мені, як відведення військ з обох боків, де не відбувається війни. Станиця Луганська з двох боків не відбулося відведення військ. Відбулося тільки з українського боку. А в Станиці Луганській московські терористи тільки укріпили свої позиції. Так, вони почали просто неофіційні вилазки на нашу територію з погрозами нашим людям. І якщо ви говорите про Станицю Луганську, там вже давно немає безперервних обстрілів. Дмитро Демесова. Давайте ще раз. Тобто ваша пропозиція нічого не робити. Моя пропозиція ввести миротворців, подати заявку на план дій щодо членства в НАТО і таким способом вирішувати це питання. Але точно не реалізовувати путінську формулу, бо Путіну Україна не потрібна. Українці не потрібні. Якщо ви думаєте... Давайте я просто піду, а пані Софія договорить до кінця. Я не буду вам заважати, вашим операторам не треба буде перебиватися на мене. Кажіть, Дмитро. Для того, щоб висувати якісь умови агресору і окупанту, треба цього агресора і окупанта перемогти. Оскільки ми його не перемогли і перебуваємо де-факто в стадії поразки, нам треба з ними домовлятися. І ось Кремль вже відреагував. Пропоную послухати слова помічника президента Росії Владислава Суркова, що він сказав. Гарна новина. На ділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Дмитро, ви згодні з заявою Суркова? До чого тут заява Суркова? Чому я маю коментувати заяву Суркова? Це якась людина, яка намагається там щось розповідати про якісь смисли. Уже є реакція країни, яка причасна. Якщо розведення військ призведе до того, що відбудеться очікувана і бажана всією країною і всією міжнародною спільнотою зустріч в нормандському форматі. Якщо ця зустріч в нормандському форматі, як сказав сьогодні де-факто Кучма, допоможе прогресу мирного врегулювання на Донбасі, кому це зашкодить, скажіть мені, будь ласка. Є хоч одна людина на світі, крім членів фракції Європейська солідарність в Верховній Раді, яка буде проти цього протестувати? Люди, які опиняться в сірій зоні. Як по масштабах розведення, в сірій зоні має опинитися біля 30 населених пунктів. Сіру зону обіцяють пильнувати з 7 ранку до 3 дня, з 3 дня до 11 вечора. Всі ми знаємо, що всі обстріли, вилазки диверсійно-розвідувальних груп відбуваються саме вночі. Люди там вночі залишаться абсолютно без захисту. Там є багато людей, яких сини воюють в українській армії. Є багато волонтерів, які сьогодні пишуть звернення на Верховну Раду і підписують листи, і публічно це заявляють, що вони бояться, що їх просто вб'ють, як тільки відступить українська армія. Правда, президент Зеленський сказав, що там немає жодного цивільного, так що нікому нічого не загрожує. А кому що загрожує, він буде це власною безпекою, власним тілом гарантувати, напевне. Дуже неприємна історія, коли намагаються маніпулювати людьми.
що мешканцями населених пунктів, які потрапляють до сірої зони, що мільйонами людей, наших з вами співвітчизників, які опинилися в окупації в Криму і на Донбасі. Я кримчанин, для мене, ще раз, ця дискусія не теоретична. Я не розумію, чому українська держава не хоче робити, або якісь політики забороняють українській державі робити кроки назустріч тим людям, які зараз є в окупації, які на Донбасі і в Криму чекають, що Україна скаже: ми з вами, ви наші, ми разом. Як ви ставитеся до того, що в Золотому є добровольці? Я прекрасно ставлюся і до добровольців, і до руху людей, які намагаються контролювати владу або вимагати від влади більшої відповідальності. Це чудово, і я сам був таким ще зовсім недавно і на Майдані, і поза Майданом. Але я не хочу, щоб цим маніпулювали політики. Я вже казав на початку нашої з вами розмови. Одна історія, коли добровольці або небайдужі люди виходять на вулиці міст з якимись вимогами до влади, а інше, коли цим прикриваються лузери-політики, які не хочуть нести ані політичної, ані іншої відповідальності за свої дії. А ще гірше, коли влада оголошує добровольців і їхні марші, вихід на вулиці оголошують дощем і абсолютною провокацією, зрівнюючи людей абсолютно ні з чим. Судіть по ділам, не по словам, а по ділам. Сьогодні Верховна Рада ухвалила, як цей законопроект називається? Розкажіть, як ця влада, з вашої точки, про добровольців. Законопроектів. Давайте поговоримо щодо вас. Законопроект про добровольців – це є наш законопроект, поданий, зокрема, Іриною Фріз, який повністю скопіпастив і сплагіатив депутат «Слуги народу». І так, ми проголосували. І шкода, що Верховна Рада проголосувала тільки в першому читанні, а не в цілому, як це пропонувалося. Ми пригадали Верховну Раду, давайте перейдемо щодо Ради. Ось сьогодні фракція «Слуга народу» у повному складі виступили заявою про протест, висловив Софії Федини у відеозверненні президенту. Далі пряма мова Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. Народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента – іти в армію тим людям. Порада президента – іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі – це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Пані Софія, чому через вас посварилися дві фракції? Я не думаю, що сварилися, просто ми мали ситуацію в Золотому, мали хамство президента добровольцям, мали повністю нівелювання зі сторони президента руху «Ні капітуляції», що підкріплене з іншого боку страшними речами, як висміювання Голодомору, розстрілом парламенту, похоронами Порошенка, порівняння майданівців, порівняння армії з вівцями, заклики бити майданівців ебонітовими паличками, реготання з підпалу будинку Гонтарєвої. От ми маємо цю ситуацію. І коли почали зачіпати тих людей,
людей, наших захисників, які насправді зробили все, що ми маємо, мирне небо над головою, коли до них таке відношення, то, звичайно, що це з мого боку була емоційна реакція, але я думаю, що це вона мала бути в будь-якої адекватної людини на те, що відбувається сьогодні в моїй державі. Пане Дмитро, як ви ставитеся до відео, яке було опубліковано? Відео як відео. Я знаю, Ну, те, що це думка, я знаю, що боятися треба не тих, хто голосно розповідає про якісь там свої загрози чи про свої наміри. За усієї поваги до моєї шановної колеги на цьому ефірі. Треба боятися інших людей. Але я прикро вражений тим, як проукраїнська опозиція, яка є зараз в парламенті, намагається руйнувати країну. Як вона генерує ненависть до влади, як вона генерує зневагу до влади, як вона хейтить владу на кожному кроці за справжні промахи, які є, яких вистачає, і за абсолютно тотально вигадані. От зараз, наприклад, пані Софія звалила в купу там все, що тільки можна. Все докупи і зверху припечатала підпалом будинку Гонтарєва. Як у вас це все виходить в одному флаконі? У вас там нічого там не порушується на зв'язки? Це є середовище пана Зеленського, яке він сконструював, тексти, які він редагує персонально, що було ним же ж і підтверджено. І ми маємо ось такий от контекст зневаги до добровольців від людини, які 4 рази відмовилася і відлиняла від можливості йти захищати українську державу. Як зробити, щоб народні депутати не обманювали? Я скажу інакше, якщо дозволите. Якби президент Зеленський і його команда не давали приводів, я хоч за нього і не голосувала, я би насправді підтримувала. Але за цими всіма різними медіа-фішечками і знятими кіно, ще треба розібратися, на які гроші і так далі, ми пропускаємо страшні речі. Зокрема, ми пропустили те, що міністр оборони, міністр закордонних справ сказали, що нам не треба НАТО, ми не будемо подавати заявку на план дій щодо членства в НАТО. Ми пропустили гумконвой в 600 тонн з Московської Федерації. Ми пропустили той момент, що Москва виходить з гуманітарних конвенцій. І, власне, пропускаємо занадто важливі контексти, які стосуються нашої держави. А зупиняємося на такій дрібідєнні, яка лунає в медіапросторі. Малесенькі скандальчики, а програємо країну. Це Петро Порошенко за 5 років з реформи армії зробив тільки перевдягання міністра оборони з кітеля в гражданський піджак. Це Петро Порошенко за 5 років. А ви служили на передовій? Давайте якісь інші аргументи пошукайте. Ні, а ви служили? Тому що ті, хто служили на передовій, вони бачили, яка була армія і яка армія стала. Це просто Пані Софія, давайте дамо слово Дмитру, тому що у нас немає балансу між вами. Це м'яко кажучи, у нас немає балансу. Це Петро Порошенко за 5 років, крім балаканини і написання білих книг щодо наближення України до НАТО, палець об палець не вдарив. А новий міністр оборони поїхав в НАТО першим кроком домовлятися і вести серйозні розмови. А ви замість цього знову влаштовуєте політичну тріскотню, і Петро Порошенко тепер починає розповідати про ПДЧ. Не було заяви, що ми не будемо про ПДЧ треба говорити, коли ти президент, а не коли ти лідер опозиційної фракції. Закони що міністр оборони і міністр закордонних справ цієї заяви не зробили. Якої, Господи, заяви? Що ми не будемо подавати заявку на план дій щодо мені не незручно, мені соромно, чесно. Навіщо ви обманюєте людей? Яку заяву вони зробили? Всі мають можливість це перевірити. Всі в Гуглі відкривши мають можливість. У нас залишилося декілька хвилин. Це єрунда якась. Вам не подобається, що я говорю, і ви кажете, що це єрунда. Не можна брехати мільйонам глядачів. А може вам треба зупинитися з маніпуляціями? У нас залишилося декілька хвилин. Хотілося б дізнатися, як ви гадаєте, скільки триватиме розведення сили, скільки часу воно буде триватиме стільки, скільки це треба. Скільки про це домовились на тристоронній групі в Мінську, і скільки, якщо там будуть результати цього розведення успішними, я думаю, далі будуть наступні населені пункти, щодо яких вже існують домовленості, і яких вже ведеться моніторинг ОБСЄшними групами. Пані Софія, як ви гадаєте, скільки триватиме і воно завершиться?
Я думаю, що будуть підганяти розведення під якусь конкретну дату. Сьогодні, до речі, теж якась там піонерська дата, яку зараз будуть святкувати на Московській Федерації. Але для мене більше тривожний є навіть не той факт розведення, навіть не те, скільки він буде тривати, а що буде з людьми і куди відведуть наших військових на абсолютно необлаштовані позиції. А Москва обстріли не припиняє. Софія Федина, народний депутат фракції «Європейська солідарність», і Дмитро Сіманський, політичний експерт. Дякуємо, що були з нами. А далі ефір телеканалу АТР продовжить заман Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтеся з нами, ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, была как раз захват Крыма, когда даже сопротивления вооруженного не оказывали. А это позор любой армии мира. Страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Его хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. АТР яйна девам ите мен Эльвина Сидбулаева en актуаль меселелеріне ве бізім милетіміз үшін мұйым вақиялар ақында сөз көрсетeceğim. Ишгалжилернан тақыплері Қырымда сөзде Веджие Кашка дабасының мабуслеріне үкімні деңіштірмеділері. Тамила Ташева президенттің Қырымдаки дайми тепсілжісінің муавины вазифесіне тайынленді. Қырым татары насыл ішлерінен ұғырашыжақ. Москваның яңы ғайысы Қырым женебінде бұйық казино құрмаға істейлері. Yayınımızға қошылғанларын епсілеріне селямлайым ве бізім мұсафырымыз
Milli Meclis Reisi Rifat Ağa Çubarov, hoş geldiniz Rifat Ağa. Hayırlı akşamlar hepinize. İşgal etilgen Kırım'da mesele problemalara geçirmez. İşgalci Kırım Yukarı Mahkemesi ve Kaşka denilgen apellasyon müracaatını lahu etti. Ruslan Trubaş, Bekir'de girmeyeceği ve Keti Mametov'un müddet tarzını deniştirmediler. 3 insan 3 yılga şartlı olarak hapiske alıngan. Hasan Çabuk ise 3,5 yılga. Bugün kanunsuz işinin figurantları elektron bilezliklerini taşlamak gerek edi ve Kırım boyunca serbest sürmek gerek edi. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, в которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Böyle karar çıkarıldı bu işgalciler. Aslında nasıl buna bakarsınız ve ne sebeple öyle yapıla yarımdadı? O işgalcilerin mahkemeleri böyle karar kaldıracaklarını biz evvelden bunu hepimiz yaxşı anlar edik. Oradaki arkadaşlarımız da ama ne olsa da bu basamakında keçeyik deyip bugündeki mahkemeye sebepçi oldular arkadaşlar. Ama elbette Rus işgalcileri kendileri bu uydurduklarını devam ederler. Ben bugün bu rahmetli Vecihe ablamızın bu işte davasını yeniden bile öğrengen bizim bu bilgili advokatımızla konuştum burada Kiev'de, Nikolay Polzum'la. Ve şimdi bizim bu davanı aslı böyle içinden değiştirmek için bazı adımlar planlaştırdık. Devam eder miyiz? Şimdi bağımız var. Bekir Ağa dergirmeci. Bekir Ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bekir Ağa, bugün mahkeme işi nasıl geçti? Aslında bu kararına nasıl bakarsınız? Bu mahkeme geçen kararına nasıl bakayım? O kararını biz bilirdik böyle karar olacağını. Onlardan başka şey beklemezdi. Nasıl diyeyim 5 yıldan diyece onların kararları bize bildi. Ne kadar biz daha apellasyon vermesek de onlar o işlerini yaparlar. Onun için öyle bir yaxşılık şey beklemedik bu apelasyondan. Bekir Ağa, hareketleriniz ileride de ne yapacaksınız? Yani çaresi olduğu kadar tırışacağımız, bir şeyler yapmaya, boş oturmayacağımız. Mahkemeler var bizi, bu bizim mahkemenin bu iş bitmiyor bizim daha ondan ne kadar bağlarımız oturuyor. Hepsine katmayacağımız, yardım edeceğimiz şerimiz olduğu kadar uzun nasıl diyeyim size? Çalışacağımız inşallah. Rifat Ağa, geride sizde sualiniz var? Yok Bekir Ağa, selamun aleyküm demeyi istedim de elbette yapacaklarınızı zor. Çok sağındım sizleri de. Ben de çok sağındım da orada hepslerine selam. Oğlumuza da Mustafa'ya da. İnşallah bir gün görüşürüz. Olur. İnşallah olur. İnşallah. Çok sağ olun. Bekir Ağa, dergirmeci Kırım Tatar faali aslında bu Vecihe Kaşkan'ın denilgen işinin figurantı ola. Ve bizler de bağlanacağımız ileride de bizim vatandaşlarımızla beraber. Aslında bu mesele boyunca işleyenecek mi bu Vecihe Kaşkan'ın? Nasıl bakar? Şimdi bu davanı biraz gerçekleştirmeye gerek. Başından biz bunu becermemiştik. Çünkü anlaşıldı ki Vecihe ablamızın ölümü bu baskınla bağlı ve orada onları işte böyle polisler yıktırıp böyle yakaladıkları vakit Vecihe ablamızga çok ağırlıklar getirdiler ve kendisi de yaşlıdır, esli ablamız ve bundan olgenli sebebini görüyoruz hepimiz. Ama Ruslar ölümün sebebini kartlıktan çıkararlar ve olgan hastalıkından çıkararlar. İşte biz şimdi bu Avrupa mahkemelerine bu gerçek sebebini göstermeye getiriyoruz ve onu becergen gibi olsak elbette bu neticeler de başka türlü olur.
Егер де біз хатırlasa, bu Ришат Аметовны öldürgenler bu şahıslar belli oldu. Bu video kaşka boyunca nasıl işler alıp barala bu sada? Kimler bu uçum yapanlara şu meselede çalışmalar alıp barala? Ukrayna'nın savcılıklarında elbette birinciden işte bu davada kimler bu polis taraftan iştirak ettiler, kimler FSB taraftan iştirak ettiler, kimler bu orderlerini imzaladılar, işte bu yakalamak için, araştırmalar yapmak için, obüsler yapmak için. Elbette kimler bu mahkemelerini şimdi alıp baralar, bu kişiler hepsi suçlu ya kabayatlı olarak Ukrayna kanunları tarafından böyle korunuyor. Ama şimdi onları böyle tutmağa ya da bilmeyeyim böyle bir cezağa vermeye çaremiz yoktur. Ama hepsinin isimleri cedvellerde birbirinin ardında durar. Umumen alganda bu Kırım Tatarları tintuvları endi 6. sen devam ettirmekte ve yakında bu mahkeme Rostov'daki Yaltalı grupa denilgen figurantlarına umumen alganda 100 yılı kapatılmasına közde tutarlar. Milli Meclis tarafından nasıl hareketler olacak, arizalar, belki de müracaatlar olacak? Şimdi bakınız, bizim bütün yapacaklarımız bu halkara hukukla bağlı, bu devletler arasından bağlı bu teşkilatlara esaslanması ve Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı. İşte burada bu bizim kendimizin bu davrandıklarımızı devam edecek. Çünkü bizim başka çarelerimiz yoktur ve şimdi öyle görünüyor ki yakın bana bugünlerde siz de bilirsiniz bunu jurnalistler olarak. Şimdi bu Noyabr ayının başındaki 4 ülkenin cumhurbaşkanları ya da Almanya'daki kansler işte Almanya normal formatı görüşmesine ve orada Putin ve Zelenski de olacakları planlaştırıla ve onun etrafında şimdi bu hapiste olan kişilerimizi azat edilmesi çok laf edile ve bu azat edilmesinin formatların birisi hepsine diyeceğim denişme mesele. Bunları bekliyoruz şimdi ve bunların etrafında çok dikkatle çalışıyoruz şimdi. Men doğum anladım bu cedveli meclis tarafından da tiziliyor. Biz oradan bütün olan arkadaşlarımızı böyle soru olarak kontrol yaptık ve arkadaşlarımız hepsi o cedvellerde varlar. Ve Kezim Ametov, Kırım Tatar faali bizde bağımız var. Kezim ağa, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kezim ağa, bugün siz de bu icracı mahkemesi yanında olğanını gördük. Aslında bu karara nasıl bakasınız? Sizin fikriniz? O karar bize bellidir. Biliyor musunuz? Uzun kime çok kulak asmadık. Onun için bu mesele öyle olacak, öyle oldu işte. İleride nasıl hareketler olacak? Öyle olacak. Kezim ağa, ileride nasıl hareketler olacak? Sizlerde de bu mahkemelerge barıp Kırımtatarlara, vatandaşlarımıza kol tutacaksınız. Ne yapacaksınız? Elden üzerinde mahkemelere varacak. Bu devamımız bırakmayacak. Meclis toplaşımına varacak. Onlara el tutacak. Elimizdeki gelse yardım edecek milletimize. Bizim bir meclisimiz var. Bir dilimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Onlara yardım edecek. Kırışacak. O kadarlık şey. Çok sağ olunuz Kazım Bey de ve bu fırsatla ben de faydalanıp buradaki Korantağınızdaki hepsine ve arkadaşlarına Sudak'taki adamlarımıza hepsine çok selamlar söyleyiniz. Sağ olun Rıfat Bey, sağ olun. Allah sağlığınızı verir. Allah kuvvet versin sizlerge. Çok sağ olunuz Kezim Ametov, Kırım Tatar faali bizden olğanıdı. Çok sağ olunuz. Ve bu devam ederek Kırım Tatar siyasi mabisler hakkında siz tarafından de cedveli dizilecek ve siz de prezident ofisine yolacaksınız. Yok, öyle değil. Şimdi bunun bu
Ukrayna Yukarı Şurası'nın yanındaki insan haklarının bağlı bu vazifeli Denisova bu işini koordine yapar ve onun cedvelinde Kırım'da bu hapiste olan ya da kapalı olan bütün kişilerimiz onun cedvelinde var. Ve bazı yerlerde bizler bu az duyulgan ya da az seslendirilgen kişileri de bir kontrol yapmıştık. Misal için o günleri ben hatırladım ve diğer arkadaşlar da bunu dikkatimi çektiler ve Dilaver Gafar misal için. Bunu çok az kişiler bilirler. Dilaver'in de kontrol ettik. O da bu cedvellerde. Ve başka meseleye geçeceğim. Aslında Kırım'daki İşgalciler Mahkemesi faal Oleg Prihodko'nun teraktın hazırlanıvında kabatlaylar. Bu hafta Ukrayna ombudsmanı Lyudmila Denisova bildirdi. Gelin sonra dinleyik. Ukrayna Симабус Олег Приходьконы yapmagan harekette xabatlaylar. Onu sanki dersin terakt hazırlaganda. Bunun beraber kanunсыз patlayıcı modellerini işlep çıkarmasında xabatlaylar. Ukrayna vatandaşına nisbetten bir sıra ekspertizalar tayinlegenler. Şu sıradan ambulator psixiatrik, biyologik, patlav tekniki ve lingvistik. Oy tarafından cinayi davada falsifikatsiyalar olmasın dep Олег Приходькоға nisbetten geçirilgen tahqiqatni nizaret edeceğim. Biz көреміз бұл Приходько, балық нәрсесіме бізді енді құртардық ве бекер дегерменше, егер де оларының үчлерін қиясласақ, Эдем Бекерін қиясласақ, олардың арасында олар бір-бірінден айырыламы, ya da bazı çizgiler Burada bilirsiniz, hemen ne koruna ve uydurma. Misal için Vladimir Baluk, onu da böyle kabayatladıkları vakit dersin ki evinde davanında onda patlama şeyler tapmışlar iken orada onun izleri var iken ya da Edem Bekir'i bu yakaladıkları vakit mecburi bütün bu analizlerini aldılar ağzından her bir şeylerinden son bir iki günden son bu silahlar saklanmış yerge varıp o silahları analiz yaptıkları vakit dersin ki bütün bu patlama silahların üstünde onun bu DNK izleri var. Aynı Prihodko'ya da öyle yaptılar. Demek istedim ki bu Rus işgalcileri adamları yakalaylar. Yakalamak için erteden hazırlanırlar ya da evlerine ya da başka bir yerlerde kendileri bu silah ya da böyle patlayacak şeylerini orada saklaylar. Adamları yakalayan son ya da ellerin, parmakların izlerini ya da tükürük analizlerini bir şeylerini alıp bu saklanmış işte malzemelerin üstüne, silahların üstüne çevirirler ve adamları böyle kabayatlaylar. İşte böyle uyduralar. Bu hepsi böyle bir planda giden nelerde var. 6 sene devamında aslında şıkları bir olayı. Anladığıma göre şimdi bu Prihodko'nun işini alıp bargan bu следовательler de aynı bu Baluk ve diğerlerinkinden işte kişiler de aynı. Bu uyduran kişiler. Onlar çok bile başlarını ağırtmayırlar. Adamı kapatmak için, adamları kabayatlamak, suçlamak için işte böyle açıktan açık provokasyalar yaparlar ve buna ne kadar dikkat olsan da bunun faydası yoktur. Seni aldılar, yakaladılar, tuttular, analizlerini mecburi aldılar, vardılar oraya yapıştırdılar, getirdiler seni, dediler ki bu seninki. Ve daha bir meseleye geçeceğiz. Bizim vatandaşımız Kırım Soz Cemaatçılık Teşkilatı'nın koordinatörü Tamila Taşeva, Kırım Halk Cumhuriyeti'nin prezidentinin daimi temsilcisinin muavini vazifesine tayinlendi. Gerekli emirni Volodymyr Zelenskiy imzaladı. Vesiqani prezident saytının resmi saytında derç etildi. Bizim kuvvetli pozisyamız olgan iki struktura yok etildi. Bu iki birinci muavin ve Kırım Tatar halkının sualleri boyunca temsilci. Bunların neticesinde şimdiki haber müsbet görünüyor. Elbette bu birinci muavin ya da temsilcisi vazifesi değil tek muavindir. Menimce Tamila Taşeva gibi insan ve onun tecrübesi pek faydalı olacaktır. Rifat Ağa, yani Kırım Tatarımız endi böyle devlet imkanında çalışacak. Aslında siz onu laf ettiniz. Bu mecliste böyle karar çıkarıldı. Onun namzet göstermek için.
Şimdi bakınız, bu mecliste böyle karar çıkarıldı demesi, meclisin toplantısı oldu mu, müzakere ettiniz mi, konkurs ilan ettiniz mi? Yok, öyle şey olmadı. Ama bu Ukrayna Cumhurbaşkanı tarafından temsil edilen temsilcisi ya da Anton Karinevich kendilerine yardımcı seçim ettiği vakit bizlere de geldi. Ve dedi, isterim ki dedi, işte sizlerden bir iki kişilerini böyle müzakere edip onlardan bir tanesini seçim etmeye sizin razılığınızla ve sizin rekomendasyonla, sizin teklifinizle ve onların içinde Tamila Taşeva da var idi. Tamila Taşeva'nı bizler hepimiz çok yaxşı biliyoruz ve Mustafa Ağam'la biz devamlı böyle sohbetler yaptık Anton Karinevich'ten Tamila Hanım'la ve onun orada çalışacağına bizler de kendilerimizin razılığımızı gösterdik. O sebepten Tamila Taşeva şimdi kendi çalışmalarında elbette meclisten daha çok sık bak tutacak. Çünkü öyle de meclisteki bütün bu meclisle beraber alıp barılgan bütün tedbirleri planlaştırmasına koordine bile kendi bu rehberlik yapan Kırım Sos Teşkilatı'nın faaliyetini, meclisin faaliyetinden böyle bir koordine yapmaya tırışır idi. Şimdi inşallah daha çok sık bu koordineleri yapacak ve orada faydasını koruruz diye böyle düşünüyor. Şimdi meclis ve Prezident Zelenskiy arasında münasebetler nasıl, bu ofis prezidenti sizde görüşüp olup geçti mi? Çünkü bildiğimiz göre bu sonki kere bu Türkiye'den kaytkan son siz prezidentin görüşken ediniz. Şimdi bağınız nasıl sonki vaxtlara? Şimdi ondan sonra da görüşmelerimiz olmadı ya da belki de ofis prezidenti, belki de onun yakında olgan söyler. Biz ofisinden çalışıyoruz. Bu anayasa projelerini devam etmek için iki görüşü geçirdik. Ama da böyle bir korumlu neticeler yok. Onun için burada çok lafını uzatmaya da istemezdim. Şimdi yeni sayılanan prezidentin başına ve onun yanındaki komandaya çok zorluklar ve ağırlıklar geldi ve her günde daha çoklaşa. Şimdi Kırım mevzusu da bu sorunların içinde daha çok açıklanmadığı sebebinden bizde böyle sık bağlar yoktur. Ama bizim seslerimiz, bizim duygularımız her bir yerde eşitile, seslendirile ve bakarak burada aslı siyaset Ukrayna'nın içinde şimdi biraz zor gitkenini hepsi göre ve ben şimdi ayırmaz edim bu Kırım'la bağlı bütün faaliyetini Ukrayna'nın içindeki bütün faaliyetinden. Mına көргеніңіз gibi şimdi canlı yayında prezident ofis yanında bu adamların narazılığa çıktılar. Aslında Zolotoye köyünde böyle Rusya siyasi harbiylerinin çetleştirilmesi ve көргеніңіз gibi bizim milli bayrağımız da var. Bu Ukrayna bayrağıyla beraber. Rifat ağa, siz nasıl bakarsınız bu aksiyaga ve Zolotoye köyünde siyasiyanın çetleştirilmesi nege getirebilir? Şimdi bakınız, insanların, her bir insanın kendisinin hakkı var. Böyle siyasi ya da cemaatler alıp barılgan böyle aksiyalarda iştirak etmesine. Şimdi ben emin değilim bu bayrak, bu mitingle bağlı. Bu bayrak orada iki tane çadır var. Orada ama bu Kırım Tatarlar da Kırım Tatarlar işte, evet, bu Kırım Tatar bayrağı ve orada iki tane Kırım Tatarları da var. Ben bugün bir tanesinden böyle Facebook'tan bağlandım ve onu çoktan da biliyoruz. Ben şimdi bunu televizyonda çok açıklamaya istemez dedim ama her bir problemaları olan arkadaşlarımız bizlerinden böyle sık bağlanmaya onların hiçbir türlü zorlukları, ağırlıkları olmaz ve olmadı. Ama bazı insanlar nasıl diyeyim kendilerin isteklerine bugündeki durumdan böyle çok bağlamazlar da ve kendilerin isteklerini birinci sırada görürler. İstek de değil. Bazı insanlarımız gerçekten de bunu çok açıklamak istemiyorum ama arkadaşlarımız meclise gelsinler. Öyle olmaz ki meclis her vakit bir iki kişiye yardımcı olabilir, diğerlerini unutur. Biz çalışkan kişilerimiz yüzlerden ziyade ve bazı insanlarımız böyle bekledikleri yerine gelmediğinden
hemen varıp da meydanlarda meclis öyle bilmeyim ben böyle ya diğerleri daha ziyade öyle konuştuklarından çok faydasını görmem ben. Ama bizim insanlarımızın umumi olarak Kırım Tatarların şimdi bütün şubeleri bu esas Ukrayna'daki yaşayan ve Kırım Tatar Milli Meclisi'nin de şubesi işte şimdi bu Rusya ve Ukrayna arasındaki bu askerleri böyle birbirinden biraz uzaklatması ve böyle bir boş yer kaldırması ve bunun sonu ne olacak ve bizim için birinciden Kırım mevzusu burada ne yerde? Nasıl bu gelecek anlaşmalarda nasıl Kırım konuşulacak ve konuşulacak mı aslı? Ve ama Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenski kaç kere bizim konuşmalarımızda da sizler jurnalist olarak konuştuğumuz vakit de kaç kere açıklamış idi. Ben bu Normand 4 görüşümünde Kırım mevzusunu seslendireceğim deyip söz vermişti. Bakarıq. Bu Zolotoy konuya qaytqanda aslında siz bilesiniz bu Rusiya nasıl zapt etkeni bu Kırım'la bağlı. Eğer de Ukrayna tarafı çetleşse Rusiya zapt etkenine hiçbir insanın şüphesi de yoktur. Aslında biz göreceğimiz nasıl Rusya daha çok topraklarını zapt edecek Ukrayna nezaretinde olan. Böyle neticeler neye getirebilir? Çünkü Zelenski tek tahminen yarım yıl başlık yapar Ukrayna devletine. Şimdi bunu çok böyle yaxşıdan anlamaya gerek ve gerçeği bu ki konuşuvlar nasıl böyle hazırlansa da hazırlanmasa da ama konuşuv olduğu vakit Putin bu konuşuvki kendisinin planıyla gelecek ve kendisi planından hiçbir böyle milimetre böyle bir türlü değişiklik yapmayacak. O sebepten şimdiki konuşu böyle olsa oradan onun neticesini biz şimdi hiç beklemeyiz. Çünkü Ukrayna Cumhurbaşkanı da Ukrayna toprak birliğini taraftarı olup yok bizim sınırlarımız yeniden tıklensin ve Kırım'ını kaytaracaksınız. Bu dolu Ukrayna'nı ya Donetsk'ını kaytaracaksınız deyip bu pozisyonda dursa bu konuşu olacak ve konuşudan sonra hepsi kendilerinin evlerine kaytacaklar, netice olmayacak. Ben bunu bekleyeyim. Bundan başkasını hiç istemem çünkü Rusya orada taymayacak. Putin kendisinin planlarından hiçbir vazgeçmeyecek. Kırım'ını kaytarmak için bu konuşumda o hiçbir türlü böyle fikri böyle yoktur. Ama o sebepten anlaşılır ki bu konuşum gerek aslında. Ve bu normal format. Benimce şimdi gerek eğer Ukrayna Cumhurbaşkanı hiç taymasa burada gene de bu konuşuda dese ki biz bizim bütün bu haklarımız işte Ukrayna'nın toprak birliğini yeniden tıklamak, Kırım'ını geri kaytarmak bu pozisyonunu orada seslendirip böyle boş kaysa da ben bunu bu konuşunu böyle faydasız görmem. Ve bundan sonra Kanada yeniden bütün dünya Ukrayna'yla beraber yeni bir formülalar arayacak, yeni bir ilaçlar araştıracak. Ve şimdi ofis prezidenti yanında bizim meslektaşı Milena Amidi bulunur. Milena, ne anda olay ve nasıl talaplar söz sizge? Отже, зараз для адміністрації президента зібралися сотні людей з вимогою капітуляції. Вони кажуть, що розведення військ приведе таке до капітуляції. Вони прийшли з плакатами, з прапорами. І якщо є змога, я попрошу оператора зараз показати навіть кримсько-татарський прапор є серед усіх українських. Вигукують вони «Слава Україні», звісно ж, гасла. Луганськ – це Україна, Крим – це Україна. Навіть з такими плакатами прийшли сюди люди. І зараз ще тривають виступи, і сотні людей продовжують перебувати тут. Ельвіно? Bu bizim muhbirimiz Milena Amidi, prezident ofisi yanında bulunmakta ve böyle şimdi başlanğan aksiyaga... Oradaki olğan bu aksiya ve bu aksiyanın sloganı kapitülasiyaya yok.
Bu bizim de bütün bu isteklerimiz ve bizim de talep etkenimiz. Çünkü yarın bir gün Allah göstermesin kapitülasyon olsa o zaman anlaşıldı ki Kırım'ın geleceği çok karanlık. Biz bunu istemek çünkü biliyoruz ki Kırım'ın da belki seneler geleceği Rusya'nın bağlı olsa o vakit orada bizim milletimizi daha çok baskınlar yapmasına, ezmesine, oradan böyle mecburi Kırım'dan çıkarmasına Moskva kendi siyasetine devam edecek. Onun için biz de bu kapitülasyaya yok degen sloganga koşuluyor. Çok sağ olun Rifat ağa ve bu işgal etilgen Kırım'da vaziyetimizge geçemiz. Kırım'ın Cenubi regionunda kazino meydanını kurmağa isteyeler. Bu haqda Rusya baş nazirinin muavini Dmitriy Medvedev bildirdi. Kelin sonu dinleyik. Золотой берег adlı oyun zonasını teşkil etmek için Kırım Cumhuriyeti Yalta Municipal Şehir Okrugunda 146.851 metr territoriya belgilendi. Mına Şitkenskabı Yalta'da toprak hayırla bu kazino için siz bu mesele boyunca bilirsiniz ve aslında nasıl toxtatmak belki de bizim ellerimizde yoktur ama neler yapılacak sizin fikrinizge göre nege geçirmege isteler, ne yapmağa isteler aslında Kırım'dan bu? Bu biliyorsunuz bu hayatta da böyle ola. Eğer birisi kırsız olup da başkasının bir malını kırslasa, evi olsun, bilmeyen başka bir şey olsun, elbette onu o hiçbir vakit onun kıymetini bilmez ve onu kullandığı vakit daha çok onu pis yapabilir. Şimdi Rusya'da işte işgal eden Kırım'da çeşitli türlü eksperimentler yapmaya istiyorlar, etmeteler. Ve aslı eksperimentler de değil. Onların planları Rusya bu Kırım Yarımadası'nın toprağını böyle askeri bir kale gibi böyle bir askeri bir baza yapması ve oradan hepsilerini korkutması. Türkiye'nin, Bulgaristan'ın, diğerleri de bütün modern raketalarını oraya yerleştirdiler. Askerileri bir taraftan oraya dolduralar. İkinci taraftan bizim milletimizi baskınlar yapıp korkutup ya da bütün çeşitli türlü bile represiyalar yapıp oradan çıkarmaya tırışalar ve aynı zamanda kendi milletini getirip Kırım'a yerleştirirler. Ve bu da yeterli değil. İşte bana dersin ki burada böyle bir pis projeler, kazino ve diğer projeler ya. Bunu hepsini Kırım'ını dersin ki böyle derece o kadar bir çeviri böyle bir değiştirmek ki ne kalsın Kırım ne birisine gerek olsun. Daha çok pisleştirirler Kırım'ını ve işte burada bu Medvedev'in emrinin bu yapıla aynı zamanda orada bir taraftan öyle korunuyor ki insanlar diyorlar ki dünyanın paranı yatırım yaparlar, yollar yaparlar ama anlaşıldı bu hepsinin yollar olsun, diğerler çalışmalar olsun bu askerlikle bağlı ama aynı zamanda Kefe'ye varsan şimdi Kefe'de bütün bu şehrin pis suları, kanalizasyonlar gene de denize bırakıla. Sudak tarafta da böyle patlamalar oldu, daha bir şeyler. İşte Ruslar Kırım kendi toprakları olmadığını çok yaxşı içinden duyarlar ve bütün bu eksperimentlerini ya da Rusya'nın isteklerini Kırım'da yaparlar çünkü Kırım'ını acımaylar. Rifat ağa, siz bu silah hakkında söz görsetkende aslında sizin malumatınızga göre ne kadar silahını Rusya tarafından getirilir ve neler yapmağa isteyeler bu? Şimdi bakınız ben çeşitli türlü bile halkara meydanlarda çeşitli türlü tedbirlerde iştirak ettiğim vakit şimdi bütün bu dünyadaki ekspertlerin fikirlerine göre Kırım Yarımada'da şimdi Rusya ordusunda olan bütün bu modern ya современный Rusya bütün modern olan silahlar Kırım'da endi yerleştirildi. Birinciden bu zenit raket kompleksleri ve bu raketlerin şimdi kontrolünde NATO ülkeleri, kuzeyde olan NATO ülkeleri birinciden Bulgaristan, Romanya ve Türkiye. Ve şimdi Karadeniz ve biraz Akdeniz'i Rusya Kırım'dan kontrol etmeye çaresi var. Milli Meclis Reisi Rifat ağa Çubarov musafirimiz edi. Çok sağ olunuz. 5 dakikadan sonra yayınımızın Prime Danilenko devam eder. Onun musafiri Harbiy prokuror Viktor Çumak olacak. Bizle olunuz.
Dedim ma керек Обаманың yanına бармаға. Ана қоржылары мен қоймас. Бізге әбет ол яш нәсілін жоймамақ керек. Мына иш. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vazgeçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz bir-birimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. 1988 senəsinin ikinci qismində Kırım tatarlarının toplu aksiyalar bütün regionlarını qaplap aldı. Milli hareketimizge kurashının yanı forması bu iş taşlavları oldu. 1988 senəsi sentyabrının 11'inde Kırım'ın 7 koyunda 500'ge yakın Kırım tatarı numayiş geçirdi. Numayiş devamında 100'ge yakın insan köteklenip tutup alındı. Ama devam etken çıkışlarga bakmadan 1988 senesi dekabr ayında Kırım Vilayet İcra Etici Komitet Reis Muavini Fedulichev Kırımga bargan Sovet nazirleri ve Sovet prokuraturasının komissiyası Kırımda Kırım tatarlarga propiska bermege kesen-kes yasak etkenini bildirdi. 1988 senesinde Kırım tatarlarının kütlevi aksiyaları. İkinci kısım. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında endi Cuma ertesi günü de seyretiniz. Noyabr'ın ikisinde Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da kaçırmanız. Бақый dünya yaratılgan, değilir kıyamet kopkancı. Kalkımız çokraklar ve nice ozen koşulup olgan. Ama biz denizini yok etmek istegenlerge bir ilan. Milletim bar olur, Rabbimiz yaratkan dünya turgancı. Başka sularda çayacak oldu, kurgakka devirdiler. Çeşmeler suları kesildi, kelmeşek yatlardan gizlendi. Ama pak suyunu os kalkı, avdet olacak günge sakladı. Kalkımız bar olur, Kırım'da çokraklar kaynagancı.
20 жовтня 2078 день окупації Криму Росією. В Україні 14:00. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас. Другий день розведення військ на Донбасі розпочали напередодні в районі населених пунктів Золоте і Петрівське. Сам процес займе 3 доби. Ще протягом місяця мають провести розмінування території та демонтувати фортифікаційні споруди. У сірій зоні опиняться 30 населених пунктів. Військових там замінить поліція і Нацгвардія. Та попри початок процесу розведення військ на Сході, окупанти продовжують стріляти. У штабі ООС повідомили, що з початку доби ворог двічі відкривав вогонь по наших позиціях. Втрат серед наших захисників немає. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод, щоразу примушували окупантів припинити обстріл. У мережі з'явилося відео з населених пунктів, в яких наразі відбувається розведення сил. На кадрах зафільмували машини моніторингової місії ОБСЄ та самих спостерігачів. Виїзди та в'їзди до зони розведення перекриті, пускають лише місцевих. В населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє жовтий, так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції. Також нам вдалося вийти на зв'язок із добровольцем полку Азов. Він розповів про ситуацію на місці розведення, зокрема про настрої українських бійців. В Катеринівці сьогодні відбувається відведення військ, спілкувалися з військовими, які мають не дуже хороший настрій через те, що їх відводять. Поспілкувалися, вони з 2014 року тут воюють і пояснюють, що за 5 років, як вони служать, ні разу не було такого ганебного полишення території. Відводять їх на 1,5 кілометри. Багато представників ОБСЄ зараз знаходяться. 3 кроки для закінчення війни від Володимира Зеленського. Це припинення гарячої фази конфлікту, примирення між громадянами по обидві сторони теперішньої лінії розмежування та реінтеграція втрачених регіонів. На зовнішній арені пріоритетами є міжнародна політика та прямі переговори із Росією. Про це глава держави заявив у Маріуполі на форумі єдності. Щоправда, за його словами, єдиної стратегії повернення окупованих територій Україна не має. На його думку, держава разом із громадським суспільством повинна визначитися із послідовною політикою щодо окупованих частин України. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом. Це дипломатія і санкційний тиск. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього у України має бути сильна позиція. Вона, можливо, у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Розведення військ – топ-тема і у Верховній Раді. Обстріли Золотого 4 депутати сприйняли неоднозначно. В парламенті працює наш кореспондент Олена Стецюк. Олено, вітаю. Як народні обранці оцінюють відхід українських військ та чи буде якось реагувати Верховна Рада? Вітаю, колего. Справді, у кулуарах лише й розмови про розведення військ та безпекові питання. У владній фракції «Слуга народу» кажуть, що попри обстріли, які фіксуються у Золотому, не можна розведення вважати. Попри обстріли, які відбуваються в Золотому, це не відбувається на лінії власне розмежування. Про це нам заявили у фракції «Слуга народу». Попри те, що сталося, попри те, що відбулося розведення військ, зараз проблем немає. Далі можемо послухати пряму мову від «Слуги народу». Те, що там отакі провокативні, навіть не обстріли, а скоріше постріли, вони не впливають на оперативну обстановку. Вони не заважають розведенню. Якщо там будуть провокації,
і почнуться дійсно обстріли на ураження саме там, де ділянка розведення. Звичайно, що наші Збройні сили, наскільки я знаю, від Генерального штабу мають всі накази, і від Генерального штабу, від Верховного Головнокомандувача мають всі накази для того, щоб давати адекватну відповідь на обстріли. І, звичайно, процес, на жаль, процес буде припинений. У генерала Михайла Забродського, власне, депутата від «Європейської солідарності», думка геть інша. Він каже, що поки є загроза та небезпека для цивільного населення, розведення можна вважати, що існує порушення розведення військ. Крім того, депутат наголошує на тому, що ми не можемо довіряти свідченням ОБСЄ, особливо враховуючи, що вони впритул не бачать порушень з боку російських окупаційних військ, власне, як і них самих. Далі можемо послухати пряму мову військового. Ми будемо подальше ставити під загрозу населення, яке там залишається. Ми будемо подальше вирішувати питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами, з можливою контрабандою через лінію зіткнення, яка, на жаль, теж присутня в тому регіоні. І будемо далі вирішувати весь цей клубок проблем, які тягне за собою штучне розширення і вновь створення сірої зони між двома протиборчими сторонами. Це не робить честі спостерігачам ОБСЄ, тому що ми можемо навести не те, що десятки, а сотні прикладів, коли на протязі цих 6 років відповідні дії, зокрема обстріли, фіксувалися нашою стороною, наприклад, це ЦКК або штабом операції Об'єднаних сил, а до цього штабом АТО, і не підтверджувалось відповідно спостерігачами місії ОБСЄ. У фракції «Голос» Святослав Вакарчук заявив, що не можна розводити війська, доки тривають обстріли. Він наголосив, що усі фракції мають напрацювати свою позицію. І, власне, ще раз згадав про створену нещодавно тимчасову спеціальну комісію щодо ситуації на Донбасі та відновлення територіальної цілісності України. Власне, поки ми конкретики пропозицій від фракції не почули, але зараз можемо почути пряму мову якраз лідера «Голосу» Святослава Вакарчука. Я вважаю ще раз, що вчорашня ситуація, коли ми в односторонньому порядку сказали, окей, ми починаємо перше це робити, було помилкою. Зараз будемо думати, як виправляти цю помилку. І не можу не згадати, що вперше сьогодні у цьому скликанні сталася бійка у Верховній Раді. Звісно, без крові, скажімо так, штовханина, по суті, але факт залишається фактом. Сталося це після того, як депутати провалили голосування ініціативи опозиційної платформи «За життя» щодо створення тимчасової спеціальної комісії щодо подій в Одесі 2 травня 2014 року. Як це відбувалося, давайте разом подивимося без коментарів. Отже, поки що депутати вже розходяться, оскільки сьогодні у середа у Верховній Раді лише ранкове засідання. І поки все, що встигаю повідомити у цьому випуску, більше буде вже у наступних. Студія. Дякую, Олено. З нами наживо була кореспондентка «Заман» Олена Стецюк щодо настроїв парламенту у відповідь на розведення військ. У Росії розведення в Золотому привітали, щоправда, обережно. Хочуть дочекатися завершення процесу, каже заступник міністра закордонних справ Андрій Руденко. Підконтрольні Росії бойовики від лінії зіткнення почали відходити одночасно з українськими військовими. І це одна з передумов проведення саміту в нормандському форматі. Підготовка до нього триває, підтвердив Руденко, але Кремль хоче дочекатися, коли війська розведуть ще й у Петрівському, як і було погоджено у Мінську. Говорить о датах саммита пока преждевременно, поскольку пока только начало разведения сил, причем в одном из 3 пунктов. В станице Луганской разведение состоялось, а сейчас началось разведение в Золотом. Тим часом поширити процес розведення військ і на інші райони Донбасу закликають і в Міністерстві закордонних справ Німеччини. Таке повідомлення з'явилося на офіційному твіттері відомства. Вважають, це правильний крок у мирному процесі, який дозволить зрушити його з мертвої точки. Упродовж 5 років на сході України вирує конфлікт. Початок відведення сил в Золотому дає надію місцевим жителям, що реальний прогрес в мирному процесі стане можливим. Тепер те ж саме варто продовжити в інших районах.
Допомогти дітям боксер Артур Зіяддінов виставив на благодійний аукціон свою футболку, в якій виходив на ринг у попередньому бою. Акція триватиме до 1 листопада. Усі охочі мають прокоментувати допис в інстаграмі і вказати суму, яку готові витратити. Переможцем стане той, хто заплатить найбільше. Артур Зіяддінов відправить йому футболку поштою із фотографією та іменним автографом. Всі виручені гроші боксер передасть родинам хворих дітей. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. На цьому у мене все. Більше свіжої інформації кримсько-татарської вже за годину розповість Шевкет Нематулаєв. Завжди актуальні новини на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів на нашій ютуб-сторінці. Переглядайте, підписуйтесь, не дайте Роскомнагляду шансів блокувати нас в YouTube. Гарних новин і до зустрічі о 16-й. Преступник номер один. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангле Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангле Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Энфес. Кырым-татар кавесы.
Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işin. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurugan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Bar, oyna koz yaşını sile ve sile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Sanki düşman olduk birbirimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Добрий день. Інформаційну естафету від моїх колег приймаю я, Катерина Вишневська. Найближчі 3 години разом із вами, і ми говоритимемо наживо про все, що стосується окупованого Криму, Донбасу, а також материкової України. Тож робіть атер гучніше, ми починаємо. Зеленський назвав 3 етапи завершення війни. Що за новий план у президента? Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Чи дозволить Рада продавати землю? В парламенті засідатиме аграрний комітет. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Дякую, що обрали телеканал АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найгарячіших тем. І я вітаю нашого гостя Іван Заєць, народний депутат із 1 по 4 та 6 скликань. Добрий день. Добрий день. Розпочинаємо цю інформаційну годину із такої новини. Президент Володимир Зеленський розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте послухаємо голову держави. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички.
І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? Пане Іване, як вам така заява президента? Чи можна з неї зробити висновок, що така стратегія повернення окупованих територій є? Стратегія вже є. І тому видумувати якусь нову стратегію я б не пропонував би сьогодні пану президенту і його команді. А стратегія, вона виходить із самого факту, що Росія є агресор. Вона здійснила збройну агресію проти України. Тобто вона розв'язала війну. І тому ми, як жертва агресії, повинні вимагати від Росії і від міжнародного співтовариства, щоб Росія покинула територію України, як і в Криму, так і покинула на окупованих ділянках Донецької і Луганської області. І якщо вже говорити про те, що суспільство має домовитися, як сказав президент, має домовитися про що? Про якісь межі там компромісів, як він говорить, і про щось інше. Перше, що треба, щоб домовилися, бо у самому суспільстві визріла думка, що це є війна. Війна Росії проти України. Що Росія зайшла на нашу територію не для того, щоб там поставити свій маріонетковий уряд, а для того, щоб знищити українську державу і знищити українську націю, інкорпорувати їх у тіло нової Російської імперії, щоб реалізувати цю політику глобального реваншизму. Російська влада, вона не задоволена тією ситуацією, в якій опинилася Росія. Росія сьогодні другорядна держава. Якщо в неї забрати, наприклад, ядерну зброю, так, то на неї б ніхто там би і не дивився на цю державу. Вона технологічно відстала, вона має дуже багато інших проблем, але амбіції такі, що вона хоче влаштувати світ по своїх лекалах, по своєму розумінні. І замість того, щоб підтягувати свій народ, свою державу от до цих висот демократичних країн, вони хочуть зліквідувати інститути безпеки, які є в світі, міжнародне право, сісти за один стіл і сказати, от тепер давайте з нуля почнемо робити. Все. От так, до речі, щодо міжнародки, ми до неї трошечки повернемося пізніше, але от триває вже другу добу розведення сил у Золотому. І давайте зараз переглянемо фрагмент бесіди представників спільного центру з контролю та координації зі спостерігачами ОБСЄ і повернемося до розмови. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких вот этих там, допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. Добровольці, що перебувають в Золотому, також зняли відео. На ньому місія ОБСЄ у районі розведення сил та цікавий коментар. Давайте подивимося, який. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті діє, в населеному пункті Золоте 4, Катеринівка, діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Ось що, власне, відбувається зараз у Золотому. А ви вітаєте цей процес? Так, не можна сказати, я вітаю цей процес чи не вітаю, тому що я дивлюся на це відведення військ як на елемент якоїсь великої такої стратегії. Так от, про цю стратегію ми нічого не знаємо. І тому така недовіра сьогодні нашого суспільства до влади,
Бо ми не знаємо, а що буде за цим кроком. Якщо вже закінчити це перше питання, що ми з вами обговорювали, що перше, що треба в суспільстві дійти згоди, це зрозуміти, що це повноцінна війна Росії проти України, і ми повинні діяти, ми повинні готуватися повернути ці території по різних напрямках. Тут треба і соціальні аспекти тримати у своїй голові, і правові аспекти, і багато-багато інших, але ні в якому жодному разі ми не можемо ослаблюватися у безпековому і оборонному плані. Бо президент таку репліку кинув, що всі ж розуміють, що ми військовим шляхом не можемо зараз їх повернути. Так, ми не можемо сьогодні повернути, а завтра, може, і зможемо. То для того, щоб могти повернути її, нам треба готуватися. Тому ми від світу повинні сьогодні вимагати ставитися до Росії як до агресора, який розв'язав війну не тільки проти України, а й проти Європи, проти Європейського Союзу, проти НАТО. І якщо у нас буде таке бачення, тоді ми зможемо вже оцінювати ті чи інші кроки. Я, наприклад, не бачу логіки, наприклад, у цьому розведенні. Я бачу тільки те, що росіяни, вимагаючи такого розведення там в окремих пунктах, вони фактично перехоплюють таку інформаційну ініціативу української влади і показують, ви бачите, от ми за те, щоб от у цій зоні не стріляли, ми за те, щоб тут був мир, тому ми, от росіяни, піклуємося про українських громадян. А ми поведемося на ці всі речі, замість того, щоб казати, почекайте, хлопці, у нас, якщо вже ви тримаєтесь цих мінських домовленостей, а я вважаю, що вони вже кінчили своє життя нормальне, і біда ж у тому, що теперішня влада клонує якраз ці мінські домовленості по одному із найбезпечніших пунктів. Ну, тим не менше, це розведення, воно по мінських домовленостях відбувається. Так? От давайте зараз подивимося карту, де і як саме воно відбувається, і повернемося. В місцях розведення біля Золотого на Луганщині має бути створено буферна зона 2 на 2 кілометри. Така сама зона розведення має бути і біля Петрівського на Донеччині. На майбутнє заплановано демілітаризовану зону завширшки в 2 кілометри вздовж усієї лінії розмежування. Екс-командир Азову певен, коли процес розведення завершиться, Росія завдасть удару. Андрій Білецький має прогноз, скільки населених пунктів захопить противник. Ми здамо 30 населених пунктів, частина з яких є стратегічними пунктами. Коли ми відведемо зі всіх 30 пунктів, от тоді, безумовно, вони їх і займуть. Займати ж окремо там станицю Луганську або Золоте, ну, це несерйозно, це не надто великий прикуп для того, щоб цим займатися. От дійсно, якщо говорити про це розведення, залишаються населені пункти у сірій зоні. Так, а ви ж розумієте, там, де є сіра зона, там створюється вакуум безпеки. А там, де створюється вакуум безпеки, туди обов'язково лізуть. І ясно, що вони туди полізуть, тут без жодного сумніву росіяни будуть там, без жодного сумніву, бо вони ще не відмовилися. Так от я до чого веду. Ми повинні триматися іншої логіки. Так, якщо вже ми дотримуємося мінських домовленостей, ми повинні стояти дуже чітко на безпекових питаннях. Для чого нам сьогодні от розводити, будемо так сказати, війська або відводити війська? Росія тут начебто збоку. От ви знаєте, це ж стріляють там найманці, чи хто там, вони там у них сепаратисти, чи ще хтось. Але ті, хто стріляють з того боку, це є якраз і регулярні війська Росії. Це Росія найняла цих людей для того, щоб здійснювати свою збройну агресію проти України. Тому ми повинні вимагати від Росії припинення вогню просто, як від агресора. Припиніть вогню по всій лінії, і не треба ніяких тих розширень, тому що якщо є бажання стріляти, то ці розширення аж ніяк жодним чином не вплинуть, наприклад, на безпекову там ситуацію. Тобто Росія просто затягує нас у таку дискусію, затягує у такі процеси, де ми не бачимо кінця і краю. Отже, ми повинні стояти на своїй логіці. Росія – це агресор, забирайтеся з нашої території, забирайте війська, припиняйте стріляти. Це ніяка не громадянська війна. І ті люди, яких ви видаєте як сепаратисти, чи як найманці, як журналісти кажуть, чи там бойовики і так далі, це є підрозділи російських військ, тільки ірегулярних військ. Є регулярні війська, і є ірегулярні війська. От Росія сьогодні здійснює окупацію
українських територій як за допомогою регулярних російських військ, так і регулярних російських військ. Тому тут немає третьої сторони, наприклад, Україна і якісь там люди із так званого ОРДЛО. А є Україна і Росія. От якщо ми будемо триматися цієї логіки, то ми зберемо людей, які підтримують нас і на Заході. Якщо ж ми будемо ходити так за Росією, а логіка ж Росії дуже проста. Вона такими всякими от цими введеннями, відведеннями, вона хоче, вимушує українську владу діяти за своїм сценарієм, а фактично запускати цю змію міжусобиць між патріотичною частиною українців і українською владою. І це те, що хоче Росія сьогодні розбрату всередині самої України. Під Офісом президента вчора збиралися люди, які проти розведення сил, а вони палили фаєри, кричали «Ні капітуляцію». Давайте подивимося, згадаємо, як це було. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Просто ви без плану. Що ми, браття козацького роду? Героям слава! Понад усе! Пане Іване, от у цій ситуації, коли дійсно вона дуже напружена, дуже багато емоцій у людей з приводу цього розведення, відбувається така акція. Про що це може казати? Що це протестність, це щире занепокоєння людей? Чи може хтось на цьому зіграти і це використовувати на свою користь? Ваша думка? І те, і те, і те є. Перш за все, це протестна акція людей, які знають, що таке війна, і знають, що таке позиції, і як облаштовувати ці позиції, а потім їх покидати. І яка загроза існує у цій ситуації. Тому я думаю, що перш за все ми говоримо про те, що це акції протестні, які хочуть отверезити нашу владу. Щоб наша влада не підписувала спочатку якісь документи, а потім цю логіку показувала своїм громадянам. У нас логіка дуже проста. Є війна, є агресор. Агресор повинен покинути нашу територію. Все. І більш нічого не треба. І чи ви були б там за столом дипломатичних перемовин, наприклад, із західними партнерами, чи всередині самої України, ви повинні саме таку продукувати думку. Це перше. Друге, зрозуміло, що Росія, як ми вже говорили з вами, вона такими точковими розведеннями, такими ініціативами, вона хоче показати, що є Україна, є якісь там сепаратисти, і вона чудово розуміє, що в Україні є частина людей, яка розуміє, що це не так, що це є війна, що є Україна і є інша сторона війни, це Росія, як агресор, і вона буде намагатися підбурювати всередині через свої спецслужби і так далі оцей процес протистояння. Тому тут треба виявити мудрість як з боку нашої влади, так і з боку наших людей. Влада повинна бути більш відкритою у таких речах, бо тут немає чогось такого таємного. Це йде війна. І тут логіка дуже проста, і мета дуже проста. Вигнати агресора із нашої території, вигнати ворога із нашої території і відновити суверенітет і територіальну цілісність України. А коли нам кажуть, що ми там потім щось підпишемо, а це відкриває якісь двері до якихось там домовленостей, в це я не повірю вам, як людина, яка трошки розуміється в політиці і в інших речах. І тому будуть намагатися розкрутити таке протистояння, щоб воно зашкодило Україні. Нам треба стати монолітно, але для цього нашій владі треба не видумувати там якісь під килимом свої задуми, а потім намагатися їх пояснювати, а триматися логіки, яка вироблялася раніше попередньою владою, нашими західними партнерами і патріотичною частиною суспільства. Щодо західних партнерів, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг прибув сьогодні до Одеси. Давайте послухаємо, що він там сказав про розведення військ.
Ми вітаємо усі зусилля, які спрямовані на мирне вирішення конфлікту на сході України, а саме розведення сил. Ми прагнемо мирного дипломатичного шляху вирішення цього конфлікту. Ми бачимо певний прогрес в станиці Луганській і хотіли б, щоб цей приклад наслідувався і надалі. Але ми розуміємо, що ще багато треба зробити, оскільки режим припинення вогню порушується. Вітає розведення сил у Золотому і Німеччина, ба більше закликає почати процес і на інших ділянках. Розпочати розведення сил у Золотому є важливою ознакою надії для місцевого населення, що справжній прогрес у мирному процесі буде можливим. Це має бути продовжено в інших районах. Ось таку реакцію маємо від західних партнерів, від НАТО. Чи дійсно треба слухати? Слухати завжди треба, але мати свою голову. Бо ми ж пам'ятаємо початок цієї війни, як наші західні партнери нам радили не провокувати Росію. Росія вже закидає свої війська в Крим, а вони нам радять не провокувати Росію. Тому треба всіх слухати і треба розуміти, що Росія веде війну з Україною на 3 фронтах. Один фронт – це на сьогоднішній день ми маємо на увазі збройний на південному сході України, і в Криму, він іншій формі має, і всередині самої України другий фронт. Це так звана 5-та колона, яка намагається так само збурити ситуацію. Але є ще й 3-й фронт, це на Заході, там, де наші партнери і де наші союзники. І Росія вкладає шалені туди кошти для того, щоб відірвати від нас ті держави, які підтримують Україну. Тому треба слухати наших партнерів і союзників, але мати свою голову. Зрозуміло, що вони в першу чергу переймаються тим, щоб там не стріляли. Ну, але якщо ми будемо йти такими маленькими кроками, що там будемо розводити в одному місці, потім у другому, ну давайте проведемо аналіз, а що ж у станиці Луганській нам дало це розведення. Чи справді там все так добре, і чи справді почуваються в безпеці громадяни, які там живуть чи ні? Наскільки я так от читаю і володію ситуацією, то не дуже почуваються себе у безпеці люди. Ви ж розумієте, ця людина, яка живе, наприклад, в Золотому, чи там буде в іншому місці жити. Вона відразу думає так, ага, наші війська відійшли, а хто його знає, що буде завтра. А якщо зайдуть і регулярні війська російські, а потім українським військам треба буде відбивати все рівно цю територію, то тоді знову ж для цих людей спокою ніякого не буде. Тому це такий в психологічному плані, в політичному плані, в військовому плані. Це дуже складна проблема, дуже складна задача. І не можна її так режимом оцім, яких... що Верховна Рада працює, як вони кажуть, турборежимом, вирішувати ці всі питання. Треба дуже чітко, я ж кажу, не можна відкидати все те, що було напрацьовано от попередні 5 років. А там багато де чого напрацьовано і велику ціну ми заплатили. А от чи все треба виконувати теж? Бо за 5 років дуже багато ж змінилося і в світі, і в Україні. Я особисто, якби я, наприклад, був президентом, так, я би похоронив ці мінські домовленості, тобто взяв би участь у тих пишних похоронах цих мінських домовленостей, тому що Росія їх умертвила. Умертвила Росія за ці 5 років тим, що вона не виконувала безпекову частину цих домовленостей. А якщо вона не виконувала безпекову частину домовленостей, то про політичні домовленості не може бути жодної абсолютно мови. Теперішня ж влада взяла із мінських домовленостей 2 пункти – це вибори і особливий статус, і почала клонувати на цих 2 пунктах нову реальність, забувши за безпекову частину. Я дуже сумніваюся в тому, що на цих 2 пунктах можна вибудувати щось таке, що відповідає інтересам України. Тому треба думати дуже глибоко, треба відштовхуватись від того, що було раніше, а не так, ага, влада погана, нічого не робила, ми нічого не робимо, ми не сприймаємо, от ми починаємо усе з чистого листа. З чистого листа дуже погано завжди починати. Треба опертися на те, що є, і починати вже свою логіку. Тоді в тебе теж інші аргументи. Я б, наприклад, прийшов би і сказав би, що ви від мене хочете. Мінські домовленості не працювали через те, що Росія не захотіла виконувати безпекові, так я зрозуміла вашу думку. Обмін полоненими теж це дуже важлива тема, яка і пов'язана дещо
із розведенням, ну, принаймні так багато хто вважає. Давайте послухаємо, що сказав з приводу обміну полоненими представник ОБСЄ в Мінську Мартін Сайдік, і повернемося у студію. Ми хочемо і готуємось провести дійсно великий обмін, тому потрібно працювати стосовно кожної людини, щоб визначити її майбутню долю. От дійсно, як це розведення може вплинути на обмін полоненими і пришвидшити звільнення бранців політичних кримських татар? Я б не сказав би, що це політичні бранці, це заручники. Це заручники. Росія цих людей перетворила саме в заручників своєї реваншистської політики, будемо так казати. Так от, обмін полоненими чи заручниками, в нас з нашої сторони нема заручників, а з їхньої сторони. А це дуже важливо. Але не можна цим обміном прикривати, будемо сказати, весь комплекс тих бід, яких несе російсько-українська війна. І я бачу сьогодні таку тенденцію до того, щоб звести все до того, що якщо ми обмінялися полоненими там, чи забрали заручників, то ми вже виграли, можна сказати, війну. Ні, ми її не виграли, цю війну. Це дуже добре, тому що люди повертаються в свої сім'ї, люди бачать, що Україна не полишає цих людей, що вони можуть боротися за інтереси України, і вони не будуть полишені наодинці із ворогом. Але це не та подія, яка перекриває весь порядок денний самої війни. Тому що війна, вона привела до чого? До величезних жертв. Ми говоримо сьогодні більш ніж про 13 тисяч чоловік убитих, так? Ми говоримо про 30 чи там 40 тисяч покалічених людей. Ми говоримо сьогодні про 1,5 мільйона людей, які мусили покинути свої рідні краї. Ви уявляєте, скільки біди принесла ця вся війна? Тому ми не можемо перекрити усю цю біду, я ж кажу, цим обміном. Але треба прагнути кожну людину повернути в Україну, кожній людині дати шанс знову захищати свою батьківщину. Ну, от бачите, це ж президент, він на брифінгу на тому відомому, коли з'явилася інформація про підписання формули Штайнмайєра, він казав, що буде поступово, так послідовно. І обмін, і розведення, а потім вже особливий статус. Ну, закони ще готуються до цього, що, як кажуть, то треба дожити. Розумієте, ми не говоримо про кінцеві речі. Ми чудово розуміємо, що в цій формулі Штайнмайєра є небезпечним. Небезпечним це є статус, особливий статус тепер окупованих Росією територій Донецької і Луганської області. А там є 3 моделі. Перша модель – це узяти і повернути нам ці окуповані території у статусі якихось автономних одиниць. Це надзвичайно велика небезпека. Це така своєрідна ракова пухлина, яка потім дасть паростки цього сепаратизму по багатьох регіонах України. Тому ми не можемо погодитися ні на який такий статус під тиском зовнішнім, під тиском Росії цих територій. Друге, вони можуть перетворити ці території у такі гарячі точки, як, наприклад, там Придністров'я. І знову ж таки використовувати цей плацдарм для знекровлення України. Бо найбільше знекровлюватиметься Україна тоді, коли вони будуть у цьому автономному статусі. Весь час треба буде локалізувати, весь час треба боротися буде із цими негативами. Сьогодні це явище до певної міри локалізовано ціною дуже дорогою для нас, це нашими жертвами, нашими вояками. А якщо в них не вийде ця модель, тоді вони будуть нам його, будемо так казати, втюрювати, як таке своєрідне українське Придністров'я, яке так само виснажуватиме Україну. І третє – це те, що просто взяти і анексувати цю територію. Оскільки для російської влади, для російського народу приращення території – це провідна звізда, путіводна звізда, так, зірка, так, вони будуть весь час тримати в голові і цей задум. І якщо ми подивимося на ці перші 2 статуси, то вони мають таку природу, що дуже швидко обертаються у територію, яку приєднає до себе Росія. Тому треба дуже глибоко копати в цих речах, дуже відвертими бути своїми громадянами, особливо із тією частиною
патріотичною, яка вже своєю кров'ю показала, що їй не байдужа Україна, що вони будуть воювати аж до загину, але щоб зберегти Україну. Тому треба новий діалог, нове бачення. Треба залучати значно більше, залучати людей до вироблення державних цих рішень, а не так, хтось там домовився, потім будуть пояснювати. Щодо державних рішень, пропоную зараз подивитися, чим займалися сьогодні у Верховній Раді депутати народні. Там сфотографували делікатну переписку народного депутата від «Слуги народу». Він начебто домовлявся про зустріч із Повією. Так, у смартфоні нардепа є 2 чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта». І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. А сам народний депутат Яременко пояснив, що ця переписка – навмисна провокація для ЗМІ. Давайте послухаємо нардепа. Журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, ну, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив от свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. А не треба говорити про те, чого немає. Пане Іване, ви досвідчений народний депутат. Як вам така провокація? Це не провокація, це невдале таке виправдовування всього-навсього. Тому що політик має розуміти, що він публічна особа, що він завжди під цими софітами знаходиться на 360 градусів. І якщо ти пішов у політику, то ти повинен готовий бути до цього, що залізуть навіть у твоє ліжко, щоб побачити. Тому що ти політик, і ти повинен бути людиною порядною, ти повинен бути людиною чесною. Це перше. Друге. Якщо говорити сам цей перегляд, якщо це провокація, то рахуйте, скільки часу ви, молодий чоловіче, втратили не для того, щоб думати, про що говорять у Верховній Раді, які ухвалюють рішення, чи про те, як відбувається сьогодні протистояння із ворогом, а про те, як там, знаєте, розслабитися, хай буде це спочатку віртуально, в інтернет-мережах із якоюсь там дівчиною і так далі. Це не та провокація. І не можна провокувати журналістів, як він говорить, не можна робити такі експерименти у площині, будемо так сказати, де для великої кількості людей це аморальні, будемо говорити, речі. На аморальному ґрунті такі речі не роблять. Тому я думаю, зараз є таке слово «хайп». Знаєте, ми живемо у межах української традиції і звичаю, і української моралі. Треба завжди пам'ятати про мораль. Бо якщо влада аморальна, то від неї нічого доброго не чекайте. Сьогодні не тільки низька планка відповідальності характерна для наших багатьох політиків, але сьогодні і дуже низька планка моральності. І це має насторожувати українське суспільство. Я далекий від того, щоб огулом усю владу, наприклад, оголошувати поганою, негідною і так далі. Є і хороші люди і серед бізнесменів, є хороші люди і серед політиків, є хороші люди і в інших сферах, і є погані люди. На жаль, ми прагнемо ці хайпи, ми прагнемо до такого загравання, будемо сказати, із дуже такими низменними інстинктами людськими. Цього робити не можна. Ти повинен бути прикладом, ти повинен тягнути за собою суспільство, а не упадати в ту яму. Не лише сьогодні переписуються народні депутати. Сьогодні передбачено засідання декількох парламентських комітетів, серед них і аграрної політики. Наша кореспондентка Мілена Меді зараз з нами на прямому зв'язку. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, коли планується початок і чи вже відомий порядок денний?
Салям алейкум, Катерино. Початок буде от-от, буквально за 10 хвилин, ось за цими дверима. А поки що збираються депутати і представники сільськогосподарських представники сільськогосподарських громад. Ось тут вони реєструються, проходять, вказують свої дані. Зауважую, що чекаємо ми на Романа Лещенко, це представник президента з питань землі. Він повинен бути от-от. Поки що немає ані голови комітету, ані секретаря, ані перших заступників. Ми залишаємося тут і чекаємо. Нам дуже цікаво дізнатися, яка ж тема буде, тому що запросили багато аграріїв, але от яка тема на сайті Верховної Ради не написано. Можливо, будуть говорити про ринок землі, а можливо й не будуть. Тож ми залишаємося тут і чатуємо. Катерино. Дякую. Мілена Медій, наша кореспондентка, була з нами наживо з Верховної Ради. Там ось має початися засідання комітету з питань аграрної політики. Пане Іване, 2 хвилиночки у нас буквально залишається. От хотілося б почути вашу думку щодо продажу землі. Я думаю, що мають говорити про ринок землі, тому що на попередньому засіданні комітету вони якось так поспішно організували у 9 годин, замість того, щоб бути після обіду, і вони притягнули законопроект від народних депутатів, які по суті нічим не відрізняються від... Перед цим, до речі, бо в комітеті там була сварка. Тому я думаю, що депутати політично відповідальні повинні вимагати розгляду цього питання відповідно. Тут є 3 проблеми. Перша проблема – це значення ринку землі. Зрозуміло, що ринок землі треба як елемент приватної власності, повноцінної приватної власності. Але є другий аспект. Чи час сьогодні для запровадження негайного, поспішно такого ринку землі, чи ми підготувалися до нього. І є третій аспект – це модель самого ринку землі. Так от, якщо ви подивитеся на модель ринку землі, який пропонує сьогодні уряд і пропонують депутати від «Слугів народу», то це ніякий не ринок землі. Це просто, з однієї сторони, вони відміняють мораторій, а з іншої сторони, вони вводять можливості для реєстрації майнових прав і ніякого обігу землі, а там дуже багато аспектів немає. Тобто потрібен окремий закон про обіг сільськогосподарських земель або про ринок сільськогосподарських земель, як це було у мій час, коли я був одним з автором альтернативного законопроекту. Тому ми говоримо про таку модель, яка не має жодних абсолютно обмежень. З моєї точки зору, треба продавати землю тільки фізичним особам і повинні бути накладені обмеження. Там, наприклад, 100 гектарів на фізичну особу і 300 гектарів уже коли є господарство. Тобто 200 гектарів ти можеш взяти в оренду. Все. Якщо ми допустимо продаж землі юридичним особам, то оця червона ганчірка, яку вони махають перед людьми, що найбільша небезпека йде від іноземців, то будь-який іноземець, будь-який міжнародний капітал через юридичну особу обов'язково зайде до нашої землі. Але ж президент обіцяв, що не буде цього. Ну, я не знаю, поки що президентських пропозицій немає. Є урядові і є депутатські. Того хай президент подасть той законопроект, який треба. Я ще раз кажу, треба окремий законопроект, який врегульовує дуже багато сфер, дуже багато обмежень, дуже багато, тому що земля – це не звичайний ресурс, це не звичайний товар, це ресурс, який даний Богом. Ми не можемо на землю нараховувати амортизацію, потім її просто так поновлювати. Тому якщо ми хочемо, щоб земля була в українських руках, то має бути повноцінний інститут приватної власності, який і включає в себе елемент ринку землі. Але зараз, коли йде війна, це третій цей аспект, не можна зараз цього робити. Так, дякую. Іван Заєць, народний депутат з 1 по 4 та 6 скликань, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск замман кримсько-татарської. Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Наматулаєв. Нагадаю, найцікавіші фрагменти з ефіру можете переглядати у нашому ютуб-каналі АТР. Я, Катерина Вишневська, повернуся до цієї студії за 20 хвилин. Залишайтеся з нами і дякую, що довіряєте.
Преступник номер один. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
Ассаляму алейкум, эфирде заман. Бүгін октябрьнан 30 студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматулаев чалышам. Сөзде видео Кашкада басыма бұслерінден электрон билезліклеріні чықардылар. Олар енді Қырым бойынша сербест юре білемі ярмаданы терк етмеге ақлары бір yok. Айда 2 кере олар işgalcilerinin құқық қорғаушы органларына барып қайттан кешмелі. Түнебін Қырымнан юқары Рус махкемесі Руслан Трубач, Бекир Дегирменже, Казим Аметов и Асан Чапухқа белгіленген ғаяби апыс мұдетлеріні деңіштірместен шекеетлеріні кері қайтарды. Sağ olunuz bütün mahkemeye geldiğiniz için. Allah sağlığınızı versin. Allah koç versin sizlerge. Her vakit böyle mabet olacak. Böyle mabet olsa biz yenerek bu hükümeti. Eğer mabet olmayacak yenmek. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд остался все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Миллетлер Аравия сұрғын олынған халықлар комитетінің yolbaşçысы Ленур Абдураманов вазифесінден бошатылды. Мескур қарарына Қырымнан işgalciler yolbaşçысы Сергей Аксенов айдынлатты. Весиқаға көре контракт мұддеті біткені үшін о іштен бошатылған. Абдураманов бұл вазифеге 2 ел әвелсі сабық комитет yolbaşçысы Заур Смирнов іштен бошатылған сон тайынленген еді. Смирнов есе Аксеновның талабындан сон ариза язып вазифесіні қалдырмаға мечбур олды. Комитетінің кім яңы yolbaşçысы олажағы шымдылық белледі гел. Қырымда олған дигер вақиялар аққында есен Невбеті келіп қамызны сейретіңіз. Октябрьнің башындан 200-ден зияда Қырымлы işgalciler ордусына алынды. Бұтын Қырымдан генчлеріні автобусларнен Ақмезжит янындаки Сарабузның учақ аланына кетерділер. Анда оларға яқынларынен сақлықлашмаға вақыт айырып, сон нақлият учағынен Краснодарға йолладылар. Анда есе оларны işgalci флот яда авиацияда қызмет етмек үшін йолайжақлар. Işgalci девлет ордусына чағырув халқара оқуғының бұзылуыдыр. Ләкин işgal девамында аман-аман 19 bin Қырымлы işgalci silahlı kuvvetlerden geçti. Советлер вақтына қайтув, işgal етілген ақярда балаларыны комсомолға алдылар. Ерлі коммунистлер шер мерkezінде митинг кечірі посмүрлерге комсомол işaretlері ве билетлеріні берді. Бұл тәдбір коммунистик байрақларының ве өкінжі жанчынқы медаллерінің бала қараволы озғарды. Қырым көпірінің сону яқынлаша. Рус геологлары айтқанына көре демир yolының açылуы кечетінің тұрғынсызлығы себебінден кейіне қалдырыла. Бұндан ғайры işgal етілген Керич диварында кечкен авта демир yol туннелінің парчасы яқылды. Экспертлерінің сөзлеріне көре анда рельс төшімек олмаз. Бұл ерні айланып кечмеге есе құруджылыққа қошма миллиард рублені масраф етмек демектір. Қырым көпірі әр күн табиат тесірі алтында яқылы бір күн төше біле. Владислав Стужук, Заман, АТР. Донбасста Золотой шері жыварындар билер шетлештірілуінен екінші күні. Мен о 3 күн девамында 2 күнленмелі. Да бір ай ішінде есе тарлаларда олған майынларына алып, майын шаатларына бозмалылар. Незарет етілмеген аланда 30 койве қасаба қалмақта. Анда олған арбилер еріне милли полиция ве милли гвардия қадимлері қызмет етежек. Арбилер шетлештірілуі от керілгеніне бақмадан атышулар тоқтатылмай күн девамында душман күчлері 2 кере атеш кес режимына бозған. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод щоразу примушували окупантів припинити обстріл. Иштимай ағыларда шымдар билер четлештірілігі кечірілген мескен ерлерде чықарылған видео пейда олды. ОБСЕ-нің мониторинг миссиясының арбалары көріне арбирлер четлештірілігі аланына кырыш-чықыш қапалы тек ерлі сакенлеріні кежірелер. В населеному пункті Золоте 4 Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції.
Мұхберлеріміз Азов полкынан гоноллісінен бағландуанда олған вазиет аққанда тәфсілатлы тарифеті берді. В Катериніці сьогодні відбувається відведення військ, спілкувалися з військовими, які мають не дуже хороший настрій через те, що їх відводять. Поспілкувалися, вони з 2014 року тут воюють і пояснюють, що за 5 років, як вони служать, ні разу не було такого ганебного полишення території. Відводять їх на кілометр 1,5. Багато представників ОБСЄ зараз знаходиться. Арбилер четлештірілуіні шымды юқары шурада да музакире етелер. Золотое уджым етілгенні депутатлар фарқлы сесленді. Те, що там такі провокативні навіть не обстріли, а скоріше постріли, вони не впливають на оперативну обстановку. Вони не заважають розведенню. Якщо там будуть провокації і почнуться дійсно обстріли на ураження, саме там, де ділянка розведення. Звичайно, що наші Збройні сили, наскільки я знаю, від Генерального штабу мають всі накази, і від Генерального штабу, від Верховного Головнокомандувача мають всі накази для того, щоб давати адекватну відповідь на обстріли. І, звичайно, процес, на жаль, процес буде припинений. Ми будемо подальше ставити під загрозу населення, яке там залишається. Ми будемо подальше вирішувати питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами, з можливою контрабандою через лінію зіткнення, яка, на жаль, теж присутня в тому регіоні. І будемо далі вирішувати весь цей клубок проблем, які тягне за собою штучне розширення і вновь створення сірої зони між двома протиборчими сторонами. Це не робить честі спостерігачам ОБСЄ, тому що ми можемо навести не те, що десятки, а сотні прикладів, коли на протязі цих 6 років відповідні дії, зокрема обстріли, фіксувалися нашою стороною, наприклад, це ЦКК або штабом операції Об'єднаних Сил, а до цього штабом АТО, і не підтверджувалось відповідно спостерігачами місії ОБСЄ. Я вважаю, ще раз, що вчорашня ситуація, коли ми в односторонньому порядку сказали, окей, ми починаємо перше це робити, було помилкою. Зараз будемо думати, як виправляти цю помилку. Золотой жыварындан арбилер четлештірілі башлағанна Русияде дестекледілер, ләкин мұқайтсызлықнен. Олар четлештіров екінленмесі биткенні беклей деді Русия тышышлер назерінан муавина Андрей Руденко. Женкеверлерде Украина арбилерінен бераберлікте жебе сыңырындан четлеші башлады. Руденко айтқанна көре, бұндан сон Петровская шерінде де четлештірілі фоткерілсе, норманд форматында көрушы фоткеріле біле. Говорить о датах саммита пока преждевременно, поскольку пока только начало разведения сил, причем в одном из 3 пунктов. В станице Луганское разведение состоялось, а сейчас началось разведение в Золотом. Владимир Зеленскийден женг тоқтатылмасы үшін учадым. Бірінжат шулар тоқтатылмасы екіншісі тарафларынан узлашывы ве үшіншісі ғайып етілген регионларынан реинтеграциясы. Халқара севесінде есе Русия еле музакире кечірмек керек деді. Бұны Devlet Yolbaşısı Mariupol'da кечірілген иқтисади форумда айтты. Оның сөздеріне көре, işgal етілген территориялар қайтарылмасының екене стратегиясы шымдылыки жоқ. Оның сөздеріне көре, Devlet Cemiyetнен берабер işgal етілген территориялар қайтару стратегиясына белгілемелі. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом. Це дипломатія і санкційний тиск. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Украина ве Чечен халқынан ватанпервері ве Гонолля Ина Акуева өлдірілгенне 2 ел олды. 2017 сенесі октябрінің 30-ында Киев жеварында Акуева Омар Арқадашы Адам Осмаев Илеевіне қайтқаны вақыт арабаға автоматнен атеш açtılar. Полис хадимлерінің малыматына көре қадын шу ерде жан берген. Адам Осмаев яраланды. Жинайет күнінден 2 ел кечкенне бақмадан құқық қорыжы органлар не жинайетші не де сымарыш япқан инсанны белгілеп oldu. Принципиаль ве жесюр Киев полкы штабының елбасшысы Сергей Шаповал Аминаны бойле хатырлай. 2 еллық қызметі девамында оны Донбассның ең sıcak ноқталарында көрді.
Вона не боялася смерті і, як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Майдан фаали, Киев ve Золоти ворота батальонларының аскері Джахар Дудаев адына батальонның тесішчелерінден бірі. Өмір арқадашы Адам Осмаевнен берабер Украин ve Чечен халқының сербеслігі үшін көреші еді. Шунын үшін 2 ел евелсі yüz берген ұжымның сымарыш етілгенінден ve бұтын қорантаны өлдірмеге істегенлерінден ічкемсе шубеленмеді. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно. Стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по міні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Амина Акуеваның анасы Ирина Никифорова тариф ете Аминаны ептехтет етейділер. Қызы bu ақта құрантасыны ратсызлатмамақ үшін сусайды. О ұзының аяты ақта тариф етмеге пек sevmeyеді. Она, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верой в Всевышнего, и знала, что свой срок она примет достойно смерти, и так она ее и приняла. Cinayеттен соң полис чеші түрлі вариантларны көзден кечірмеге башлады. Пара, арби қавға, амма эсас вариант Русияда Чечен изыдыр. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие подозра еще никому не предъявлено. Уджум сырасында аятта қалған Адам Осмаев тақиқатқа пек ишанмай. Оның үшін затен бұ жинайетні ким сымарыш еткені белледір. Я считаю, что это все с России идет, и заказчики, и исполнители, поэтому мы так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Полис көветчілері даванын ағыр олғаныны ве яқын заманда чезілмейжегіні ең баштан айтмаға башлады. Дава мили полисінің шақси незареті алтында олғанына бақмадан бұл күнге қадар не суалерге жауап берділер, не де қатиліні таптылар. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Амина Украина халқының сербеслігі үшін жесурже күреші еді, амма тек күрешнен яшамады. Экранларыңызда АТР телеканалында чықарған программасының кадрларыны көресіңіз. О, Кавказ қараманлары деп адландырылған программ yapmaға планлаштырайды. Анда Чечен халқының Совет ве Русия ишғаліне қаршы алып барған күреші айдынлатыла. Амина эп Украина ве Чечен халқының yolu бір олғанына ве Еңінде сонында тежавузчы девлетні енежегіне ишанайды. Амина эпосы программаларны тақдим етмеге етіштірмеді. Қатил құршыны оны өлдірді. Риана Алиева, Надия Михайлова, Заман, АТР. Хаста балаларға ярдым етмек үшін боксчы Артур Зияддинов кешкен ұрышында рингке шыққан футболкасын аукционға шығарды. Акция 1 ноябрьге қадар девам етежек. Истеген әрбір инстан Инстаграмда ерлештірілген пост алтында бермеге азыр олған фиатына язмалы. Артур Зияддинов футболкасы, фото ве имзасынен ең чоқ пара теклиф еткен инсанға yolлай жақтыры. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. Бұл саат қазір олған сонки хаберімізді эфирімізді бүгін яйыны девам етемен сесілерінен кележек яйынларымызға қадар сауықлашан қорышкенже. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербеслат еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама керекледір. Алиме ханым, мектеп, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğдыңыз, сіз оны остырдыңыз. Мектепте çalışқанда оле бір имтиханлар пайда болды, милли мектеп açmaға.
Böyle etip Milli Mektebin tarihi başlangan edi. Ve 1 sentyabr 93 senesi biz balalarını kabul ettik anda. 7'de gittik işe, onda işten kaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni ko'termege. Nasıl bir hükümet gelmese de, keyin bizim torunlarımız, balalarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom nas bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılık yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jinki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerini öz evine davet etti. Kettik. Dünyanın pek çok milletlerin tillerinde türkü yırlagan bullur sesli sanatçı kirmege yer yok edi. Zal, bakor zalı şişip turdu, ayak üstüne dağ gibi bakaydık. Bütün dünyanı konsertlerinden aylanıp çıkan Nesrin Sipahi. Dedim ma gerek abamın yanına barmağa. Ana korucuları men koymaz. Bizge evet o yaş neslini joymamak gerek. Mına iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vazgeçmesen biz sana akçe vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olgan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşkan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. 1988 senəsinin ikinci qismində Kırım tatarlarının toplu aksiyalar bütün regionlarını qaplap aldı. Milli hareketimizge kuryaşının yanı forması bu iş taşlavları oldu. 1988 senesi sentyabrının 11'inde Kırım'ın 7 kuyu koyunda 500'ge yakın Kırım tatarı numayiş geçirdi. Numayiş devamında 100'ge yakın insan köteklenip tutup alındı. Ama devam etken çıkışlarga bakmadan 1988 senesi dekabr ayında Kırım Vilayet İcra Etici Komitet Reis Muavini Fedulichev, Kırımga bargan Sovet nazirleri ve Sovet prokuraturasının komissiyası Kırımda Kırım tatarlarga propiska bermege kesen-kes yasak etkenini bildirdi. 1988 senesinde Kırım tatarlarının kütlevi aksiyaları. İkinci kısım. ATR telekanalında Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında endi cuma ertesi günü de seyretiniz. Noyabr'ın 2'sinde Kiev vaktına göre saat 17.30'da ve Kırım vaktına göre saat 18.30'da kaçırmanız.
Ефір АТР триває. У студії Катерина Вишневська. І найближчу годину говоритимемо наживо про головні події у житті країни та світу. Тож робіть АТР гучніше, нам є про що розповісти. Зеленський розповів, як повертатиме Донбас і Крим. Що за новий план у президента? Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Чи дозволить Рада продавати землю? В парламенті засідає аграрний комітет. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя. Валерій Клочок, експерт з політичних питань. Добрий вечір. Вітаю. Президент Володимир Зеленський розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте послухаємо голову держави. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички. І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? От дуже багато було розмов про те, що у президента і його команди нема стратегії повернення окупованих територій. Після цього виступу можна сказати, що є стратегія? Навряд чи. Я думаю, що є лише загальні такі образи, про які говорять, але навіть вони не мають конкретики. Єдина конкретика в цьому питанні для мене зрозуміла для всіх – це мир. Так, і сьогодні саме на цій підставі, на цьому підґрунті дуже багато спекуляцій, тому що теза, яка лунає одна – мир не за будь-яку ціну, так, і мир не шляхом втрати території, але це фрази більш загальні. Вони дійсно, от мені не подобаються, тому що за ними ховається предметна розмова. На жаль, президент в своїй промові також не дає відповідь, але, можливо, це і обумовлено тим, що він і не може дати відповідь з низки причин. Тому мені хотілося б це вірити, бо простіше всього нічого не робити, залишати ситуацію, як була, воювати і далі, а дуже складно щось вчиняти. І те, що вчиняє сьогодні влада, в моєму розумінні, вона продовжує політику Порошенка в цьому сенсі. Я не вважаю, що це щось дуже погане. Дійсно, це треба робити, принаймні треба спробувати. Спробувати те, що було почато ще за попередньої влади. Тобто реалізовувати Мінські угоди. Який буде результат? Сьогодні передбачити, звичайно, тяжко і складно. Але менше з тим спроби мають бути. Тим не менше, вже другу добу триває розведення сил у Золотому. Давайте зараз подивимося фрагмент бесіди представників спільного центру з контролю та координації зі спостерігачами ОБСЄ. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких вот этих там, допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. Добровольці, які перебувають у Золотому, теж зняли відео. На ньому місія ОБСЄ у районі розведення сил. Та цікавий коментар. Давайте подивимося, який. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті діє в населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Ось така там зараз ситуація. Якщо говорити про цей процес розведення, ви взагалі його вітаєте? Так, звичайно.
Я говорив, що кроки повинні бути, але мені так здається, що важлива не моя думка, так, в цій ситуації, а важливо те, як ми об'єктивно це оцінюємо. Тому що, ну, на жаль, саме цей процес активно сьогодні педалюють і використовують, ну, в політичних цілях. Якщо брати до уваги те, що в нас от відбувається, не, зокрема, не випадково президент сказав, що зверніть увагу, що нам треба якось дійти однієї думки в суспільстві, хоча, вважаю, це неможливо буде. Є прихильники, які залишатимуться на стороні абсолютно ніякого відведення, продовження війни. Це їх позиція. Є частина людей, які вважають, що треба відводити. Тому ми маємо сьогодні говорити, знову повертатися до тої точки, з якої ми почали ще рух у 2014 році, у вересні місяці, коли підписували Мінськ-1, а потім вже Мінськ-2 у 2015 році, в лютому. І саме там стоїть підпис за делегацією Петра Порошенка, Леоніда Кучми про те, що процес має відбуватися саме в тому форматі, як він відбувається зараз. Дійсно чіпляються сьогодні до багатьох нюансів стосовно того, чи були обстріли чи ні. Чому я говорю чіпляються? Тому що, ну, дуже неоднозначна інформація лунає. Сьогодні я слухав навіть очільника Луганської новопризначеної обласної державної адміністрації, і він також говорить дуже, ну, неоднозначно про те, що обстріли є, немає, різна інформація лунає, що, мовляв, треба спиратися на звіти ОБСЄ. Ми всі розуміємо, як ОБСЄ буде працювати, але, ви знаєте, мені видається, що дійсно треба пробувати в цьому сенсі робити якісь рухи. Для чого? Аби зрозуміти безперспективність або перспективність Мінських угод. Інакше ми цього не зрозуміємо ніколи. Це в теорії бути не може, лише практично треба розуміти. От давайте зараз подивимося, власне, як саме іде, планується розведення, а потім повернемося до розмови. В місцях розведення біля Золотого на Луганщині має бути створено буферна зона 2 на 2 кілометри. Така сама зона розведення має бути і біля Петрівського на Донеччині. На майбутнє заплановано демілітаризовану зону завширшки в 2 кілометри вздовж усієї лінії розмежування. Екс-командир Азову певен, коли процес розведення завершиться, Росія завдасть удару. Андрій Білецький має прогноз, скільки населених пунктів захопить противник. Здамо 30 населених пунктів, частина з яких є стратегічними пунктами. Коли ми відведемо зі всіх 30 пунктів, от тоді, безумовно, вони їх і займуть. Займати ж окремо там станицю Луганську або Золоте, ну, це несерйозно, це не надто великий прикуп для того, щоб цим займатися. А долучаємо до нашої розмови Олега Старікова, військового експерта. Пане Олеже, добрий день, як нас чути? Добрий день, слышу хорошо. От щойно ми почули думку Андрія Білецького, що після того, як будуть залишатися наші населені пункти, там невдовзі їх будуть захоплювати. От ваша думка стосовно розведення, стосовно того, що населені пункти залишаються в сірій зоні, будь ласка. Ну, дело в том, что такие заявления, что если войска разводятся и та территория будет захвачена противоположной стороной, так называемым 1-2 армейским корпусом, это такие заявления, они ведут к дискредитации наших вооруженных сил, а также разведсообщества и контрразведывательных органов, и в том числе и Национальной гвардии. Дело в том, что любой выпускник военного училища, вот который закончил военное училище, становится на должность командира взвода, лейтенант, он вам напишет систему обороны взводно-опорного пункта своего взвода в обороне. И он там распишет, что, как и почему необходимо сделать для того, чтобы контролировать противника, своевременно выявить его намерения, а также атаку, которая есть. А тем более с учетом современных средств, технических средств, разведки, контрразведки и тому подобное. Поэтому это какие-то странные заявления. Дело в том, что, смотрите, данная проблема, она носит два характера. Первое – военная. Я военную комментировать, я уже прокомментировал. И всегда, вот кто-то, если комментирует военные вопросы, вы спрашиваете всегда, уважаемый, а есть ли у тебя военное образование? А какое у тебя воинское звание? А какую ты должность занимал? Вот это, потому что люди комментируют, которые не имеют военного образования, это то же самое, что я сейчас начну комментировать, ставить диагноз, медицинский диагноз кому-то. Поэтому это выглядит смешно. Пане Олеже, ваше звання яке? Що? Ваше звання яке? Полковник. Звання яке у вас?
полковник. Я полковник и занимал должности стратегического уровня и тем более имею заслуги перед государством. Что вы еще хотите у меня узнать? Какое у меня образование? Так, добре, пане Олеже, тоді, да, вибачте, що перебила, продовжуйте вашу думку, будь ласка. Нет, я поэтому говорю, спасибо большое, что я вот вас прошу впредь, что перед тем, вот, когда начинают военные вопросы, вот так же самое и спрашивайте, какие должности занимал и тому подобное. Это будет правильно, потому что все, вот я теперь перехожу к политической составляющей. Дело в том, что вот этот вопрос имеет военную составляющую, политическую. Генеральный, сейчас еще чуть-чуть про военную. Генеральный штаб при получении команды от Верховного Главнокомандующего разработал всю систему охраны, обороны и разведения и предусмотрел все возможные направления возможного главного удара, как это защитить и нанести сокрушительный удар и перейти в контрнаступление. Это они уже давно разработали. Они уже эти планы спустили вниз до взвода включительно. Я так думаю, уже провели 1000 совещаний и заинструктировали командиров взводов до последнего командира взвода. Это первое. Второе. В той системе работает так же самое Служба безопасности Украины, которая будет обеспечивать, когда войска разойдутся, жесткий контрразведывательный режим. Пане Олеже, вибачте, що перебиваю вас. Так, скажіть, будь ласка, що ви більше взагалі в цій ситуації вбачаєте? Військової стратегії чи політики? Вот я, спасибо, значит, я военно отбрасываю. Теперь политики. Да, вот это в основном политика. Политика, потому что идет, дело в том, что люди у нас имеют право на свою точку зрения? Имеют. Значит, власть в связи с низкой коммуникацией с населением проиграла информационную войну? Проиграла. Поэтому политики на этом и играют, они правильно делают, они себя позиционируют, они повышают свой авторитет, повышают свою узнаваемость, повышают количество людей, кто будет за них голосовать. Это совершенно правильно. Я считаю, это делается совершенно правильно. Дякую вам, пане Олеже. Олег Старіков, військовий експерт, був із нами наживо. Пане Валерію, от ваша думка. Дійсно, політики у таких заявах, вони меседжі можуть розповсюджувати про те, що зайде Росія, забере території? Так вони їх і розповсюджують. Я тут з Старіковим погоджуюсь, що дійсно це сьогодні, я говорив, ще раз повторюю, це просто цинічно експлуатується сьогодні з метою, для того, щоб з єдиною метою майбутнього повернення до влади сьогоднішніми опозиційними силами. Але парадоксальна річ, що вони говорять речі, які абсолютно протирічать тим діям, які вони вчиняли до того, як втратили владу. Я маю на увазі зараз європейську солідарність. Єдине, з чим я сьогодні не погоджуюся з паном Старіком, я його дуже поважаю як військового експерта, це дійсно великий знаток, великий знавець. Я не є військовим експертом, тому я часто посилаючись на його думки, його коментарі, скажу, що я не погоджуюся, що політики роблять правильно зараз, коли це використовують. Це не той випадок, коли саме війну треба використовувати для політичних дивідендів. Абсолютно не той випадок. От, до речі, вчора під Офісом Президента збиралися противники розведення сил, палили фаєри, кричали «Ні капітуляції». Давайте подивимося, як це було, і поговоримо про ці акції. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Вояки припиніть сказати! Вояки прибрали! Просто ви без плану. Що ми, браття козацького роду! Героям слава! Понад усе! От, власне, якщо брати, так, це реакція була на початок розведення сил у Золотому. На вашу думку, що тут є і чого тут може бути більше? Це щире бажання людей і дійсно їхня незгода? Чи це хтось використовує настрої людей протестні на свою якусь користь? Що це було, на вашу думку? Тут, як на мене, це просто громадяни вийшли і протестують. Це нормально. Оце якраз нормально, тому що це прості громадяни, які не є лідерами думок загальносуспільних, вони виказують свою позицію.
І це в демократичній країні, давайте я зараз, щоб мене зрозуміли, я без гасел, реально. В демократичній країні абсолютно нормально. Є ті, хто їх підтримує, хто ні. Ми маємо Мирний право на спосіб, протест. абсолютно. Але коли з трибуни парламенту, це говорить п'ятий президент Петро Порошенко, вчора заявляє, що треба подати заявку на ПДЧ, то в мене запитання, а що раніше робилося щодо цього, розумієте? Тому є такі певні несостиковочки. Я проти того, щоб вони використовували це в політичних цілях. От цього не можна робити. Ведіть конструктивний діалог. Точніше, ведіть дискусію з точки зору предметної, з будь-яких питань. Але коли робляться такі закиди, то це не дуже правильно. Тому що, згадуючи акцію 14 жовтня, дуже потужна акція була, вона абсолютно нормально пішла спокійно. Дуже багато людей. Але ж ми розуміємо про те, що цю акцію хтось організував. І знову поява там лідерів думок є небезпечною. Але ж це День захисника вітчизни, і дуже багато ветеранів там було. Це не пересічні громадяни, я не про пересічних говорю. От непересічним там бути в таких місцях не треба. Не треба очолювати ці акції. А ви прогнозуєте такі спроби? Звичайно. Звичайно, лише просто питання часу. Якщо у випадку невдач, тому що в мене ж немає такого чіткого розуміння і гарантії те, що відведення військ, воно завершиться абсолютно успіхом. Я це не прогнозую, цього ніхто сьогодні не спрогнозує, це досить складно. І дійсно так і є. І у випадку невдач, то дійсно знову ці невдачі будуть піднімати на прапори. У випадку вдач, то будуть просто мовчати. А поразку визнавати ніхто не буде. Звісно, що це політика, звісно, що вона цинічна. Але знову ж таки, не треба було б використовувати, експлуатувати тему війни. Це дуже чутливий момент, тому що в такий спосіб дуже можна легко дійсно втратити країну. Це без перебільшення. І треба бути дуже обережним з цим. Так, давайте повернемося до теми розведення військ. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні прибув до Одеси, і там він привітав розведення сил у Золотому. Давайте послухаємо пряму мову. Ми вітаємо усі зусилля, які спрямовані на мирне вирішення конфлікту на сході України, а саме розведення сил. Ми прагнемо мирного дипломатичного шляху вирішення цього конфлікту. Ми бачимо певний прогрес в станиці Луганській і хотіли б, щоб цей приклад наслідувався і надалі. Але ми розуміємо, що ще багато треба зробити, оскільки режим припинення вогню порушується. А от на вашу думку, до таких промов чи треба дослухатися? Обов'язково. Вони, як на мене, є дуже показовими. Я мав нагоду по дорозі слухати, якраз перед виїздом до ефіру. І дійсно, ознайомлюючись, знову ж таки, я не є військовим експертом настільки глибоко, але мене цікавить саме політичний контекст відносно з НАТО. Тут дійсно дуже багато політичного у цьому питанні. От саме зараз перезавантаження відносин з НАТО, яке відбувається, воно так співпало, знаєте, якими силами звище дано, що дійсно НАТО зацікавлено в Україні в рівній мірі, як Україна в НАТО, абсолютно в інших відносинах. Якими вони будуть, інформації сьогодні дуже замало. Але те, що Україна стане пілотним проектом для НАТО у поширенні своїх стандартів, це дуже класно. І от тут дійсно, можливо, не стільки заслуга там нової влади чи старої влади, недопрацювання, давайте це віднесемо за дужки, але так склалися обставини, що дійсно, що ми можемо на повну катушку це використати. І сьогодні візит дводенний, який проходитиме в Україні, мені так видається, що він стане такою, типу, пробою пера для самих представників НАТО, тому що очільник сам приїжджає, спілкування із політиками різних рівнів. До речі, а от що це означає, що цілий генеральний секретар приїздить? Я ж говорю, мені так здається, з огляду на ту інформацію, яка є, її дуже мало, що це буде абсолютне перезавантаження з усіма членами Альянсу, а Україна стане першими. Можливо, нам пощастить, можливо. Принаймні, є для цього передумови. Україна зробила немало, і попередні 5 років був ухвалений відповідний закон, який наближає нас серйозно до стандартів НАТО. Дійсно, це заслуга попередньої влади, тут мови немає, і це треба використовувати. Сьогодні, слава Богу, уряд цю програму не відкидає, він її продовжує, тому що в окремих моментах є, звичайно, перекоси. В цьому плані дуже добре, що так буде відбуватися. І, звичайно, мені б що кортіло, щоб НАТО не лише, вибачте, словами і заявами підтримувала, а це були дієві кроки. Які ці дієві кроки можуть бути? Звісно, що надання матеріальної допомоги – це досить спірний момент, тут кожна країна сама буде визначатися, але слово, літера Альянсу, воно не останнє в цій політиці стосовно всіх країн. Якщо така підтримка буде
озвучена, так, ну, звичайно, вона прямою не може бути як закликом, але покаже своїми діями саме НАТО, що Україну варто підтримувати, я думаю, ситуація може змінитися дуже суттєво. Ну, не настільки суттєво, що, от, мовляв, вся Росія забереться і піде. Ні, я цього абсолютно відкидаю, такого сценарію поки що не буде. Але позиції будуть інші. Так, але все ж таки розведення – це лише один з елементів дуже великого процесу. І в рамках цього процесу чи чекати Україні на ще один обмін полоненими? Про це заявив представник ОБСЄ у Мінську Мартін Сайдік. Давайте слухати. Ми хочемо і готуємось провести дійсно великий обмін, тому потрібно працювати стосовно кожної людини, щоб визначити її майбутню долю. А взагалі, якщо говорити про це розведення, чи вплине воно дійсно на обмін? Всіх на всіх? Я, знаєте, ще не малюю собі ілюзій про те, що вже все відбулося. Тому що дійсно розведення воно досить спірне, інформаційно, воно важке. Бо є сигнали різні про те, що обстріли продовжуються. Ну, дійсно, навіть друга доба, звичайно. Але дуже важко зрозуміти, що там відбувається. Так, звичайно. І дійсно це крок, на який пішов, власне, Зеленський, він дуже відповідальний. Тому що фактично без досягнення повного припинення вогню навіть на пілотних ділянках, тому що цей термін взагалі з'явився, знаєте, з нізвідкуди, його ж в Мінських угодах немає. Але з'явилися дві пілотні ділянки – Золоте і Покровське. Так? Петрівське, перепрошую. Тому саме це стане таким, нібито як може стати стартом для саме продовження подальшої реалізації Мінських угод. Знову ж таки, до того, що я починав. Тобто це маркери такі будуть? Так, можна обізвати маркерами. Якщо будуть ці кроки, будуть наступні. Звичайно, що апетити Путіна, вони ж зрозумілі. Вони не можуть бути обмежені чимось. І мені видається, що влада також це розуміє. Не думаю, що вони повні дурні в цьому відношенні. Тим паче радники там є доволі помірковані. І от саме проведення першого обміну, який відбувся, якого ми всі дуже чекали, він показав, що щось там все-таки вони можуть і знають. Сигнал відразу, зверніть увагу, відразу сигнал про подальший обмін, який прописаний в Мінських угодах, дає підстави говорити про те, що може бути подальша реалізація Мінських угод у всіх частинах. Але найболючіше питання, до якого ми все-таки дійдемо, це 11-й пункт Мінських угод. Це закон про особливий статус, чи це автономія. Навіть не стільки, ви знаєте, виведення військ з території, тому що ми розуміємо, так швидко вони не заберуться звідти. А от саме правове врегулювання цих територій, яке за своєю суттю є тією самою злощасною формулою Штайнмайєра. Так, вибачте, що вас перебиваю. Зараз з нами на прямому зв'язку є Ахтем Чийгоз, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Ахтем ага, селям алейкум, як нас чути? Ахтем ага? Да. Так. От щодо обміну полоненими, в ОБСЄ анонсують, що може бути великий обмін бранців. Ваші думки? Чи вплине на цей процес розведення, яке почалося вчора у Золотому, чи пришвидшить це звільнення кримських татар з тюрем? Я думаю, что это одно с другим, вернее, за счет одного достаточно такого сомнительного отвода войск, и это не разведение, а отвод войск. И тут, значит, попытаться перекрыть вопросом освобождения заложников, заключенных, а потом вернуться к вопросу амнистии и, то есть, и изменения статуса этих псевдообразований. Но это слишком манипулятивно. Я думаю, что все, кто борются за свое государство, там, с оружием в руках или сидят в тюрьмах, они должны возвращаться в страну, которая отвоевывает свои территории, а не сдает свои позиции. Дякую. Ахтем Чийгоз, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був із нами наживо. Ну, а ми йдемо далі, бо поки триває розведення військ у Золотому, у Верховній Раді сфотографували делікатну переписку народного депутата. Сфотографував кореспондент видання «Букви», і «Слуга народу» начебто домовлявся про зустріч із повією. У смартфоні нардепа є два чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта».
І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. Сам народний депутат Яременко пояснив, що ця переписка – це навмисна провокація для ЗМІ. Журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. А не треба говорити про те, чого немає. Пане Валерію, як вам така провокація? А можна не коментувати це взагалі? Що так саме? щиро. Оцей випадок. Ви знаєте, я дійсно вважаю, що ця історія не вартує виїденого яйця. Самого. Я хотів би проговорити саме про те, що в «Слузі народу» відбувається. Не ця історія, інша. У «Слузі народу» сьогодні є дуже колосальна проблема. У них відсутній єдиний координаційний центр, який виробляв би конкретні меседжі і визначав би спікери, які продукували б їх. У цьому їхня проблема. А ця самодіяльність призводить до того, що вони будуть втрачати дуже суттєво репутаційно. Це вже за 2 місяці, це вже 3-й скандал. Звичайно. І скандал пікантний. Мабуть, не 3-й. Це пікантні тільки скандали, назвімо так. Мені вони всі скандали, розумієте? Бо навіть коли там Дубинський, Арахамія по черзі починають говорити про різні речі, абсолютно які не координуються одна з одною, то мені хочеться сказати, друзі, там 73% людей, українців, голосували за вас всі. Ви якось зійдіться в одному місці, проговоріть, що ви будете говорити. Так вони ж цілу школу проходили, трускавці. Я ж до чого й веду, що це серйозніший провал. Якщо вони не усвідомлюють цього і будуть і далі проводити такі експерименти, то дуже завтра вже навіть буде не 73, буде 63, 43. Я цього щиро не хочу. Я просто не хочу, щоб Україна знову помилилася, тому що експериментів з нас досить. Нам, врешті-решт, потрібно щось треба робити. Так само у 2014 році, я вже говорив неодноразово, не в одному ефірі, я щиро бажав новообраному президенту успіху. Успіх будь-якого президента – це успіх мій особистий. І успіх усієї України. Не буде успіху, ми знову будемо мати провали. Знову підемо на дочасні парламентські вибори. Я цей сценарій бачу зараз абсолютно очевидним, він розвивається. Якщо «Слуга народу» цього не розуміє, нехай вже готується до цих виборів. Але тут бачите ще яка історія, що ми знову бачимо змішані інформаційні акценти і знову з боку «Слуги народу» це відбувається. Конкретно в якому випадку? В цьому випадку цієї переписки, у випадку, коли до поліграфа була прикута увага. Я ж про це що про говорю. це думаєте? Я ж про це говорю. У них не напрацьований єдиний центр, де дійсно той самий темник для них треба писати. Що, друзі, в нас така партійна позиція. А може це темник такий? Я вас прошу. Тобто ви виключаєте, що цю інформаційну ви мене все-таки витягуєте на коментар цієї теми. Я не витягую, я хочу зрозуміти, тут дійсно це провокація, це дурість, чи це навмисно зроблено, щоб змістити інформаційні акценти і від чогось відволікти увагу? Це нерозуміння у «Слузі народу», створення єдиного координаційного центру, вироблення меседжів, які показували б партійний напрямок. Оце є проблема. Я можу це, і я дозволю собі розцінювати це лише з цієї точки зору. З точки зору чиєїсь ініціативи, промаху, це їхнє власне. От запитали журналісти Яременка, він дав пояснення, все, нехай люди це їдять. Да? А я, як експерт, бо я, по-перше, і себе поважаю, я не хочу просто це коментувати. Це дурість. А от взагалі, ви сказали про те, що нема там координаційного центру. Дійсно, дуже велика фракція. Чи взагалі можна за такою великою наявністю людей якось їх скоординувати, щоб воно було однорідне все? Можна. Звичайно, субстанція, яка називає «Слуг народу», вона дуже неоднорідна.
Але спроби були, і вони правильними, як на мене, це розділення на групи. Таких груп там чи 15, чи 16 створено, це нормально. Тому що управляти такою великою кількістю депутатів досить складно. Ну, це нереально. Це неможливо за правилами менеджменту. Тому дійсно координатори цих підгруп, як на мене, вони вибрані неправильно і вони не вміють комунікувати між керівництвом і нижчими депутатами. Ну, да, є градація депутатів, вона була, є і буде завжди, в будь-якому скликанні. Є ВІП-депутати, є меч-депутати. Це дійсно факт. Тому я там працював і знаю це сам. Тому що одним простіше внести, наприклад, той самий законопроект, іншим складніше. Від цього нікуди не подінешся. І депутати це розуміють, і вони абсолютно свідомо до цього, нормально, більшій чи меншій мірі до цього ставляться. Але управляти цією групою можна і треба. На сьогодні нема такого керівника. Я вважаю, що Арахамія в цій частині не справляється. Звичайно, йому складно, наприклад, постійно боротися з самим Дубинським, який зрозуміло, що от його робота направлена на те, щоб реально цю фракцію порвати. Дійсно, це величезний організм, це великий колектив. Арахамія знав нашу. А помилка в тому, що, звичайно, персональний склад кандидатів підбирався абсолютно спонтанно і безграмотно. Не було системності підбору ні мажоритарників, ні списочників. Якщо там, наприклад, ще першу сотню набрали свого, товариш або ще там чийсь, я йому довіряю за цим принципом, то вже те, що пішло за другу сотню, там, вибачте, жахи. Там інколи народні депутати забувають, про що вони повинні розповідати в сесійній залі. Це дійсно теж факт є, і це є проблема. І вже з цією проблемою «Слуга народу» не справиться ніяк. Єдиний вихід у них, чому я говорю, це дійсно йти на перевибори. Я не виключаю, що навіть «Слуга народу» в цьому зацікавлена. Може бути такий сценарій. Але, знаєте, це настільки глибока конспірологія, що вже давати експертну оцінку, трохи невдячно, як на мене. Не щиро, неправильно і не системно, не професійно. Так, взагалі, знову ж таки, якщо говорити про таку величезну монобільшість, от де закінчується розділення на групи і починається розкол? Там з монопроблема. Реально з монопроблема. Де вона починається, цілісності, вона втратила, як на мене. Тому що це показує чому я голосування. питаю, бо про це багато кажуть дуже. Так, вона втратила, тому що саме перехід уже звичайної роботи парламенту, про що було анонсовано після виступу Гончарука, прем'єр-міністр, що, мовляв, друзі, ви давайте збавляйте швидкість, ми з турборежиму, треба нам виходити. Це неправильно, як на мене, абсолютно. Якщо ви заявили про те, що ви нова влада, ви маєте працювати по-новому, не так, як 28 років тому працюйте по-новому. Перше, що вони повинні були б зробити, це змінити регламент. У мене часті спори виникають навіть з депутатами попередніх скликань, для чого їх змінювати. В попередньому скликанні намагалися реформу запровадити парламентську. Так, і провалили успішно 2 законопроекти наприкінці каденції. Ті, які були покликані фактично реформувати парламент. Це вказує на те, що вже там пізно хапалися, а вам треба це миттєво запровадити. Миттєво. І не було проблем навіть з тим розподілом комітетів, що ми, вибачте, два місяці, десь місяці-півтора, ми обговорювали лише розподіл комітетом. Це маразм, реально маразм. Тому у цій частині зараз «Слуга народу» попав, як я говорю, він попав в дуже неприємну історію. Їх втягнули в правила гри традиційної української політики і з ними тепер грають. Грають не вони, їх грають. Тому для того, щоб цю ситуацію перезавантажити, вже просто так повернутися буде нереально. Єдиний вихід, повторюсь, можливо, це дострокові вибори, але через зміну до Конституції, обмеження кількості депутатів. Такі варіанти розглядаються. Набагато часу у нас залишається, дуже коротко. Як різношерстна така група депутатів, фракція, так, вона ж має і електорат також різношерстний. Як вони будуть далі намагатися сподобатися всім? От чому ці вибори так відбулися? Вони відбулися швидше не завдячуючи «Слузі народу», а всупереч, завдячуючи Петру Порошенку. Він своєю командою створив такі передумови, що проголосували за «Слугу народу». Це важко не визнавати. Мені десь по-людськи щиро хочеться, щоб він це визнав, зробив висновки. Але менше з тим, то справа його. «Слуга народу» має шалений кредит, який ще не зовсім втратив. І цей кредит підтверджується соціологічними дослідженнями рейтингу, буквально на секунду, які були проведені навесні цього року. Рік дали їм для того, щоб були реалізовані перші результати. Рік ми чекаємо, через рік побачимо. Дякую. Валерій Клочок, експерт з політичних питань, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск «Заман» українською. Про останні новини вам розповість Олеся Галич. Нагадаю, найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому ютуб-каналі. Я, Катерина Вишневська, повернуся до студії за 20 хвилин. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте.
Преступник номер 1. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. Форум єдності. В Маріуполі проходить форум, присвячений діалогу між суспільством і владою. На ньому так само виступив президент Зеленський. Що, на думку глави держави, заважає єдності? І чи є у нього стратегія деокупації Криму і Донбасу? У Криму створять Золотий берег. У що перетворюється Здравниця? І кому в Криму потрібна гральна зона? На окупованому півострові тривають репресії проти проукраїнських громадян. Як Україна бореться за їх права на міжнародних майданчиках? І чи відбудеться ще один обмін полоненими? ФСБ незаконно затримує українських рибалок в Азовському морі і з'ясовує, чи були вони в АТО. Про це говоримо з членом Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендером Барієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, было как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали, а это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Jungle Studio з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Jungle Studio за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Середа, 30 жовтня, 2078 день окупації Криму Росією. Наступні кілька хвилин про найактуальніші події ви дивитеся «Заман». Я Олеся Галич. Вітаю вас.
Великий обмін полоненими між Україною та Росією може відбутися вже на початку листопада. Про це заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Однак, каже, говорити про точну дату поки зарано. Наразі готуються списки на обмін заручниками. Та чи будуть серед них прізвища кримських татар, поки невідомо. Раніше, майже 3 тижні тому, президент України Володимир Зеленський говорив про 3 списки. Останній обмін політв'язнями між Україною та Росією, нагадаю, відбувся 7 вересня. Тоді додому повернулося 35 бранців. То називають 4 листопада, там дата може змінитися. І зрозуміло, що російська сторона, вона вичавлює все, що можливо задля цієї зустрічі, і особливо щодо розведення військ на українській території. Щоб прискорити цю зустріч, російська сторона використовує можливий обмін полоненими, заручниками, тобто це пряник такий. Але як би там не було, ми всі очікуємо, що цей обмін він знов відбудеться, бо це реальні живі люди, деякі з яких вже сидять і більше ніж 5 років, деякі більше ніж 4 роки. Багато з них мають вже, якщо ми говоримо про кримських татар, реальні терміни і 13, і 17 років ув'язнення. Другий день розведення військ на Донбасі. Розпочали напередодні в районі населених пунктів Золоте і Петрівське. Сам процес займе 3 доби. Ще протягом місяця мають провести розмінування території та демонтувати фортифікаційні споруди. У сірій зоні опиняться 30 населених пунктів. Військових там замінить поліція і Нацгвардія. Та попри початок процесу розведення військ на Сході, окупанти продовжують стріляти. У штабі ООС повідомили, що з початку доби ворог двічі відкривав вогонь по наших позиціях. Втрат серед наших захисників немає. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод, щоразу примушували окупантів припинити обстріл. У районі проведення операції Об'єднаних сил запроваджено режим «жовтий». Це означає, що особи, які там перебувають, повинні мати при собі посвідчення. Військовослужбовці ж уповноважені як перевіряти документи, так і оглядати особисті речі. Тим часом у мережі з'явилося відео з населених пунктів, в яких наразі відбувається розведення сил. На кадрах зафільмували машини моніторингової місії ОБСЄ та самих спостерігачів. Виїзди та в'їзди до зони розведення перекриті, пускають лише місцевих. В населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє жовтий, так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції. Також нам вдалося вийти на зв'язок із добровольцем полку «Азов». Він розповів про ситуацію на місці розведення і, зокрема, про настрої українських бійців. В Катеринівці сьогодні відбувається відведення військ, спілкувалися з військовими, які мають не дуже хороший настрій через те, що їх відводять. Поспілкувалися, вони з 2014 року тут воюють і пояснюють, що за 5 років, як вони служать, ні разу не було такого ганебного полишення території. Відводять їх на 1,5 кілометри. Багато представників ОБСЄ зараз знаходяться. 3 кроки до закінчення війни від Володимира Зеленського. Це припинення гарячої фази конфлікту, примирення між громадянами по обидві сторони теперішньої лінії розмежування та реінтеграція втрачених регіонів. На зовнішній арені пріоритетами є міжнародна підтримка та прямі переговори із Росією. Про це глава держави заявив у Маріуполі на форумі єдності. Щоправда, за його словами, єдиної стратегії повернення окупованих територій Україна немає. На його думку, держава разом із громадянським суспільством повинна визначитися із послідовною політикою щодо окупованих частин України. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом – це дипломатія і санкційний тиск.
Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього у України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Розведення військ – топ-тема і у Верховній Раді. Обстріли Золотого-4 депутати сприйняли неоднозначно. У владній фракції кажуть, що обстріли, які фіксуються у Золотому, не стосуються лінії розведення, тому не вважаються порушенням. А ось опозиція переконана, небезпека для цивільного населення та обстріли житлових будинків – це невиконання умов розведення військ. Те, що там такі провокативні навіть не обстріли, а скоріше постріли, вони не впливають на оперативну обстановку. Вони не заважають розведенню. Якщо там будуть провокації і почнуться дійсно обстріли на ураження, саме там, де ділянка розведення. Звичайно, що наші Збройні сили, наскільки я знаю, від Генерального штабу мають всі накази, і від Генерального штабу, від Верховного Головнокомандувача мають всі накази для того, щоб давати адекватну відповідь на обстріли. І, звичайно, процес, на жаль, процес буде припинений. Ми будемо подальше ставити під загрозу населення, яке там залишається. Ми будемо подальше вирішувати питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами, з можливою контрабандою через лінію зіткнення, яка, на жаль, теж присутня в тому регіоні. І будемо далі вирішувати весь цей клубок проблем, які тягне за собою штучне розширення і вновь створення сірої зони між двома протиборчими сторонами. Це не робить честі спостерігачам ОБСЄ, тому що ми можемо навести не те, що десятки, а сотні прикладів, коли на протязі цих 6 років відповідні дії, зокрема обстріли, фіксувалися нашою стороною, наприклад, це ЦКК або штабом операції Об'єднаних Сил, а до цього штабом АТО, і не підтверджувалась відповідно спостерігачами місії ОБСЄ. Я вважаю ще раз, що вчорашня ситуація, коли ми в односторонньому порядку сказали, окей, ми починаємо перше це робити, було помилкою. Зараз будемо думати, як виправляти цю помилку. У Росії розведення в Золотому привітали, щоправда, обережно. Хочуть дочекатися завершення процесу, каже заступник міністра закордонних справ Андрій Руденко. Підконтрольні Росії бойовики від лінії зіткнення почали відходити одночасно з українськими військовими. І це одна з передумов проведення саміту в нормандському форматі. Підготовка до нього триває, підтвердив Руденко. Але Кремль хоче дочекатися, коли війська розведуть ще й у Петрівському, як і було погоджено у Мінську. Говорить о датах саммита пока преждевременно, поскольку пока только начало разведения сил, причем в одном из 3 пунктов. В станице Луганской разведение состоялось, а сейчас началось разведение в Золотом. НАТО розведення сил у Золотому також вітає і закликає вивести російські війська з Донбасу. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Одесі. Щоправда, він не задоволений тим, що режим припинення вогню, як і раніше, порушується. А роботі спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі постійно перешкоджають. Ми вітаємо всі дії з розведення, які спрямовані на мирне врегулювання конфлікту. Ми побачили певний прогрес у станиці Луганській та хотіли, щоб цей приклад наслідували. Ми в НАТО наголошуємо, що Росія несе чітку відповідальність за імплементацію Мінських угод. Зокрема, вона має вивести всі війська з території Східної України та припинити дестабілізацію України. Щоб окупанти не розслаблялись. На полігоні Ягорлик, що на Херсонщині, починаються масштабні навчання українських військових. Поблизу окупованого Криму розгортають системи протиповітряної оборони БУК С-125 та різні модифікації зенітних комплексів С-300. Українські ППО протягом 5 днів тренуватимуться знаходити та знищувати ворожі безпілотники. У російському МЗС вже занепокоїлись маневрами українського війська поблизу окупованого Криму. А відповідь, запевняють, буде від їхнього Міністерства оборони. Про те, чим зараз живе окупований півострів, дивіться далі в огляді. Понад 200 кримчан призвали до армії окупанта з початку жовтня. Юнаків з усього Криму автобусами привезли на аеродром Гвардійське поблизу Сімферополя. Там їм дали час попрощатися з рідними і транспортним літаком Іл-76 відправили до російського Краснодару.
Там їх розподілять між флотом та авіацією окупаційного війська. Призов до армії загарбника є грубим порушенням міжнародного права. Однак за часи окупації майже 19 тисяч кримчан пройшли через окупаційні збройні сили. Назад в СРСР. В окупованому Севастополі дітей приймали в комсомол. Місцеві комуністи влаштували мітинг у середмісті, підліткам чіпляли значки та видавали комсомольські білети. Все це супроводжував почесний дитячий караул з комуністичними прапорами та медалями часів Другої світової війни. Кримський міст приречений. У цьому переконані російські геологи. Кажуть, запуск залізничної гілки Кримського мосту вкотре переносять через просідання переходу. До того ж, в районі окупованої Керчі минулого тижня обвалилася частина залізничного тунелю. За словами фахівців, прокласти там залізницю неможливо, а будівництво в обхід вартуватиме додаткових мільярдів рублів. Сам Кримський міст руйнується щодня під впливом природи, і довго простояти він не зможе. Владислав Стужук, Заман, АТР. 2 роки з нами немає Аміни Окуєвої, бійця і патріота українського і чеченського народів. 30 жовтня 2017-го під Києвом кілер зрешетив кількома чергами з автомата машину подружжя Адама Осмаєва та Аміни Окуєвої. Жінка загинула, її чоловіка поранило. За 2 роки після трагедії правоохоронці так і не назвали імен ані замовників, ані виконавців. Несамовито, відчайдушна і принципова. Так згадував Аміну начальник штабу полку Київ Сергій Шаповал. За 2 роки її служби бачив жінку в багатьох найзапекліших точках Донбасу. Вона не боялася смерті і, як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Активістка Майдану, боєць батальйонів «Київ» та «Золоті ворота», співзасновниця батальйону імені Джохара Дудаєва. Разом із чоловіком Адамом Осмаєвим стояли за свободу українського і чеченського народу. Тож, коли 2 роки тому їх авто розстріляли, ніхто не сумнівався – напад замовний і вбити хотіли всю родину. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно. Стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по Аміні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Мама Аміни Окуєвої Ірина Нікіфорова з часом розкаже, Аміні погрожували постійно. Дочка про це мовчала, не хотіла турбувати рідних. Вона не любила говорити про своє життя. Вона, як істинно віруюча мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верила Всевышнему, знала, что свой срок она примет достойно смерть, і так вона її прийняла. Після зухвалого замаху поліція розглядала багато версій – фінансова, військовий конфлікт, російський і чеченський слід. Остання стала основною. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие підозра еще никому не предъявлено. Не покладається на слідство і чоловік Аміни Адам Осмаєв, який вижив під час нападу. Для нього і без слідства немає питань, хто замовив вбивство. Я вважаю, що це все з Росії йде, і заказчики, і исполнители, поэтому мы так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Те, що справа нелегка і швидкої розв'язки не буде, силовики заговорили одразу після нападу. І хоча справа під особистим контролем керівництва Нацполіції, досі жодної відповіді і жодного імені. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Аміна віддано воювала за свободу українського народу, але жила не лише боротьбою. Ось кадри її журналістського проєкту на телеканалі АТР. Планувала цикл програм «Герої Кавказу» про історію та боротьбу за незалежність від радянської і російської окупації чеченського народу. Вірила, його шлях схожий з українським, і рано чи пізно обидва народи позбудуться російського агресора. Цикл передач Аміна не завершила. Кулі кілера обірвали її життя. Ліана Алієва, Надія Михайлова, Заман, АТР. І на цьому у мене все. Наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим дивіться вже за годину. А найцікавіші епізоди ефірів у будь-який час на нашій сторінці в YouTube. Гарних вам новин і залишайтеся з нами.
Форум єдності. В Маріуполі проходить форум, присвячений діалогу між суспільством і владою. На ньому так само виступив президент Зеленський. Що, на думку глави держави, заважає єдності? І чи є у нього стратегія деокупації Криму і Донбасу? У Криму створять Золотий берег. У що перетворюється Здравниця? І кому в Криму потрібна гральна зона? На окупованому півострові тривають репресії проти проукраїнських громадян. Як Україна бореться за їх права на міжнародних майданчиках? І чи відбудеться ще один обмін полоненими? ФСБ незаконно затримує українських рибалок в Азовському морі і з'ясовує, чи були вони в АТО. Про це говоримо з членом Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендером Барієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Преступник номер один. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября, в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi.
АТР триває. У студії Катерина Вишневська, і найближчу годину говоритимемо наживо про найцікавіші і найактуальніші події. Залишайтеся з нами, бо нам є про що розповісти. Зеленський розповів, як повертатиме Донбас і Крим. Що за новий план у президента? Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Делікатна переписка. Нардепа спіймали на спілкуванні з повією. Сам він заперечує. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Катерина Вишневська разом із вами задля обговорення найактуальніших тем. І я вітаю нашого гостя Петро Охотін, політичний консультант. Добрий вечір. Доброго дня. Президент Володимир Зеленський розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте почуємо голову держави. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички. І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? Отже, багато говорили, що нема у президента, у команди стратегії повернення окупованих територій. Сьогодні от є така заява, там кроки, якісь аспекти. От тепер можна сказати, що ця стратегія є. З того, що я бачив, це був невеличкий слайдик на, якщо не помиляюсь, 4 тези. Одна з них – публічність. І на мою думку, поки що це не є стратегія. І, на жаль, ми бачимо, що Україна втратила свою ініціативу по стратегуванню Донбасу. І навіть сьогоднішнє рішення Данії про те, що Північний потік-2 буде збудовано, показує, що ми не встигаємо за цим турборежимом геополітичним, де поки що ми програємо. Тим часом триває розведення сил у Золотому. Давайте зараз подивимося фрагмент бесіди представників спільного центру з контролю та координації зі спостерігачами ОБСЄ. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких вот этих там, допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. У Золотому також перебувають добровольці, вони теж зняли відео. На ньому місія ОБСЄ у районі розведення сил та цікавий коментар. Давайте подивимося, який. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті діє в населеному пункті Золоте 4, Катеринівка, діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Ось така зараз ситуація у Золотому. Там розведення військ, воно, принаймні, має бути зеркальним. От щодо цього процесу, ваші думки? Ви його вітаєте чи ні? Якісь зауваження, може, у вас є? В даному випадку, звісно, вітати ми його не можемо, тому що мир на умовах Російської Федерації є негативним явищем для України. І фактично ми зараз бачимо, що нам віддають територію з екологічною, з гуманітарною катастрофою. І ніхто не говорить про те, хто за це буде платити. Якщо за це не буде платити Російська Федерація, якщо не буде міжнародного плану допомоги, то очевидно, що платити будемо ми з вами. Більшими податками, додатковими зборами, падінням курсу валюти. Але в той же час просто критикувати президента в даному випадку важкувато, тому що є певний геополітичний контекст. Подивіться на Сирію, що там відбувається.
Фактично сьогодні Україна – це курди Європи. Так як американці зараз вводять війська із Сирії, ми бачимо, що росіяни навіть заселяються в ці бази, і з цього приводу вже в інтернеті, в російському сегменті є багато роликів. Так фактично і зараз є велика угода по Україні. На жаль, бачимо, що Європейський Союз, Німеччина, Франція, США і Росія просто плещуть в руки від того миру, від того формату миру, який в Україні втілюється. А для нас фактично такий загальмований соціальний вибух. Тому що накопичено багато несприйняття, є різні цінності між людьми з двох територій. І фактично, коли ми говоримо про реалізацію формули Штайнмаєра, ми бачимо великий негатив. І мені здається, що основне, на чому зараз має комунікувати команда Зеленського за кордоном, це загрози, які Європа буде нести від якраз цього конфлікту, який може з'явитися в Україні далі. Так, трохи пізніше ми поговоримо про Захід і про НАТО також. А зараз давайте подивимося, як саме йде, планується розведення. Увага на екран. В місцях розведення біля Золотого на Луганщині має бути створена буферна зона 2 на 2 кілометри. Така сама зона розведення має бути й біля Петрівського на Донеччині. На майбутнє заплановано демілітаризовану зону завширшки в 2 кілометри вздовж усієї лінії розмежування. Екс-командир Азову Андрій Білецький певен, коли процес розведення завершиться, Росія завдасть удару. Давайте послухаємо пряму мову. Ми здамо 30 населених пунктів, частина з яких є стратегічними пунктами. Коли ми відведемо зі всіх 30 пунктів, от тоді, безумовно, вони їх і займуть. Займати ж окремо там станицю Луганську або Золоте, ну, це несерйозно, це не надто великий прикуп для того, щоб цим займатися. Чи є вірогідність удару з боку РФ під час розведення? Давайте послухаємо думку військового експерта Олега Старікова, який висловив її у етері АТР. Такие заявления, что если войска разводятся и та территория будет захвачена противоположной стороной, так называемым первым, вторым армейским корпусом, это такие заявления, они ведут к дискредитации наших вооруженных сил, а также разведсообщества и контрразведывательных органов, и в том числе и Национальной гвардии. Это какие-то странные заявления. Ну, от такі маємо думки. От тут дійсно питання, от навіщо політики такі меседжі військові озвучують, і чого тут дійсно більше у цьому розведенні, військової стратегії чи політики? Ну, звісно, що політика – це суто політичне рішення, яке диктується геополітичним становищем України, відсутністю у нас зараз союзників і фактично міжнародним контекстом. Якщо ще в 2016 році ми думали, що нашим потенційним союзником може бути Туреччина, і тоді якраз було збиття Туреччиною літаків російських, то зараз ми бачимо, що Туреччина, в принципі, стала союзником Російської Федерації після невдалого перевороту і подальших дій. І якщо аналізуватимемо далі, то ми бачимо, що США згортає свою міжнародну присутність скрізь. ЄС і Франція хочуть розпочати торгівлю з Росією. Росія завершує ряд інфраструктурних проєктів у енергетичній сфері, це Північний потік-2. Ну добре, а про Золоте, якщо говорити? От каже Білецький, що якщо відійдуть наші війська, то тоді може зайти Росія, взяти 30 населених пунктів. А політики взагалі навіщо такі меседжі озвучують? От військовий експерт вважає, що це неправильно. Ну я не думаю, що росіяни прямо заведуть людей, але якщо у нас там не буде наших військ, ця територія може бути використана для провокацій. Пам'ятаємо, як починалася інтервенція в Фінляндії, ще як починалася німецька інтервенція в Польщі на початку Другої світової. Коли нібито з території країни робиться обстріл, інша сторона реагує, і далі, як в Грузії 2008-го, війська можуть прийти. Мало того, попри певну незручність перебування добровольців там, я вважаю, що Україна не може залишити людей на тих територіях просто так. Ми зараз в нашій дискусії включаємо такий фактор, як польові командири терористичних організацій ЛНР і ДНР, які є дітьми війни, які розуміють, що за формулою Штайнмаєра їм потрібно їхати або в Сірію в ЧВК Вагнера воювати, або вони просто будуть знищені тут. І вони теж здатні на провокації, щонайменше на останок просто повеселитися, влаштувати гармидер в українських населених пунктах. І тому тут потрібно думати, або людей виселяти на цей період, щоб вони були під охороною ЗСУ, або, власне, залишати якихось добровольців, які випадку чого можуть реагувати. Територія, де нікого немає, може бути використана диверсантами для провокації більш злого, більш динамічного конфлікту.
Долучаємо до нашої розмови Ігоря Яковенка, журналіста з Москви. Ігоре, вітаю, добрий вечір. Давайте спочатку визначимося, якою мовою будемо спілкуватися. Добрий день. Пане Ігорю? Алло. Алло. Здравствуйте. Меня слышно? Я вас чую, а ви мене? Я вас очень хорошо слышу. Пане Ігорю, ви розумієте українську? Можемо спілкуватися українською? Вопрос задавайте на русском, так, чтобы проще было. Игорь, скажите, пожалуйста, как в России относятся и вообще отреагировали на новость о разведении в Золотом, вот, которая с вчерашнего дня, с 12 часов происходит? Понимаете, дело в том, что российские СМИ, российский телевизор, он существует только для информационной войны. Для того, чтобы перестать ненавидеть Украину и все, что происходит в Украине, для этого Украина должна исчезнуть. До тех пор, пока Украина будет существовать как государство, путинский телевизор будет изрыгать по отношению к ней ненависть. Все, что происходит сейчас с разведением войск, воспринимается как, с одной стороны, как обман, как ловушка. Заявляется о том, что никакого разведения нет на самом деле. И с другой стороны, постоянно пытаются сказать, что обязательно обманут. То есть на самом деле информационная война не прекращается ни на одну минуту. Все ток-шоу посвящены по-прежнему изрыганию ненависти и клевете. Поэтому никаких шансов на то, чтобы... Ну, так что вы знаете, что там пару недель назад Путин вроде как пытался увещевать российский телевизор, заявив о том, что хватит уже негатив лить на Украину. Значит, ничего похожего, ну, в данном случае телевизор и телеведущие изобразили себя и по-прежнему продолжают лгать, клеветать, говорить о том, что в Украине сплошные нацисты и так далее. Поэтому, ну, это понятно, это срежиссированный спектакль. Поэтому рассчитывать на то, что в России будет прекращена информационная война. Спасибо большое. Дякую. На жаль, поганий зв'язок, тому Ігор Яковенко, журналіст з Москви, був з нами наживо, розповів, як там відреагували на розведення у Золотому, а от тим часом у Києві під Офісом Президента збиралися противники розведення сил, палили фаєри, кричали «Ні капітуляції». Давайте подивимося, як це було. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Просто ви без плану. Що ми браття козацького роду? Героям слава! Понад усе! Ось так відреагувала частина суспільства на початок розведення сил у Золотому. Пане Петре, на вашу думку, кого там більше? Активістів, людей, яких це щиро зачепило? Чи там можуть бути якісь зацікавлені особи, в тому числі політики? Ну, дивіться, будь-яка дія, яка виходить на екрани, в ЗМІ і на площі, зазвичай вигідна політикам або невигідна. І навіть якщо ми пригадаємо Майдан 5-річної давності, 6-річної давності, перепрошую, коли він починався без політиків, коли політики зрозуміли, що їх роль там принесе певні бонуси, з'явилися. Якщо ми говоримо про теперішній мітинг, то тут є декілька аспектів. Я не вважаю, що ці люди пригнані за гроші, тому що проблема дуже болюча, і таким чином дійсно люди показують свій протест. Очевидно, що лише президент Зеленський не може прийняти рішення, яке би допомогло Україні врятувати ситуацію навколо конфлікту. Однак саме такі протести, і я вдячний цим людям, що вони виходять, дають можливість показувати міжнародним партнерам можливі наслідки того, якщо ця формула Штайнмаєра буде насильно впихнута українському населенню. Тобто в даному випадку я вважаю, що є позитивна. Хто може цим користатися?
Ну, давайте виходимо з того, що тема дійсно болюча, на неї потрібно реагувати. Чи це буде Арсен Аваков і Нацкорпус і їхні якісь інтереси, чи це буде якась інша сила. В даному випадку, мені здається, головне, щоб вона була проукраїнською. І краще, напевно, щоб люди стояли проти капітуляції, ніж щоб люди просили руську весну. Ну, взагалі, якщо про протестність говорити, як ви зараз оцінюєте її? Я думаю, що протестність є, але надмірна протестність може бути використана в тому числі проти інтересів України. І ми будемо бачити, і вже бачимо, спробу розхитати певну таку гойдалку. Поки в Києві люди борються ні капітуляції, Кернес і Харківська міська рада вирішують, що їм потрібно прийняти формулу Штайнмаєра, і вони показують, що нібито вони за мир. Очевидно, що таке розділення і загострення протиріч всередині країни вигідне кому? Вигідне Володимиру Путіну, який буде собі робити імідж миротворця, з чого він уже досяг в Туреччині. Адже по Сирії питання якраз вирішувалося в Сочі, це так звані Сочинські угоди, де Ердоган і Путін приймали участь. І зараз він буде показувати, що, мовляв, ось так ми хочемо миру. Навіть частина України визнала мир, а є неонацисти, мовляв. І в даному випадку ми маємо розуміти, що адміністрації президента, швидше за все, потрібно подумати про свої публічні фігури, які будуть говорити про АТО і все інше. Це мають бути ветерани Збройних сил України, люди без татуювань, які можуть трактуватися неоднозначно. І якраз вони мають говорити ці меседжі, які зараз є на мітингу, і ставати їх обличчям, щоб Росія не могла так от просто за пару копійок сказати, що у нас нібито тут якийсь нацистський переворот. Трошечки вас переб'ю, бо з нами зараз на прямому зв'язку є Сергій Шахов, народний депутат, позафракційний, долучаємо його до розмови. Пане Сергію, добрий вечір, як мене чути? Пане Сергію, от щодо акції протесту, зокрема, вчора відбувалася. Скажіть, будь ласка, ваша думка, як ви їх оцінюєте, підтримуєте чи ні, чи, може, ходили на неї? Алло, пане Сергію, чути мене? Так. От щодо акції протесту, яка вчора відбувалася після новини про розведення сил, початок розведення сил у Золотому, от як вам ці акції? Що ви про них думаєте? Ну, перш за все, хочу сказати, що підбурювання всередині країни страшніше навіть зараз, чим зовні. По-друге, люди Золотого хочуть, щоб це розведення пройшло і Гірського, і Теретошковки, і практично люди, які живуть на межі розмежування. Сіра зона, як такова, вона і була постійно або під пострілами, але за 3 дні цього не відбулося. Як там хтось підбурює і говорить, що там хтось вибухав або стріляв. Тому в даній ситуації вважаю, що це радикальні сили, які в даній ситуації в чомусь зацікавлені, щоб не було розведення військ України. Якщо знову ж таки говорити про тих людей, які вчора збиралися під Офісом президента, все-таки у них є власна думка і вони мають право на протест? Є 45 мільйонів українців, і у кожного є своя думка. Повірте мені, що я з Луганщини, і можна запитати Сергія Вельможного, його це округ 112-й, що люди постійно стоять біля приймалень і постійно спілкуються з нами, з мажоритарниками, про те, що все ж таки відбулося це розведення, і все ж таки почався той процес довгоочікуваного миру. Дякую. Сергій Шахов, народний депутат, позафракційний, був із нами наживо. А ми переходимо до наступної теми. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні прибув до Одеси, і там він привітав розведення сил у Золотому. Давайте подивимося, як це було. Ми вітаємо усі зусилля, які спрямовані на мирне вирішення конфлікту на сході України, а саме розведення сил. Ми прагнемо мирного дипломатичного шляху вирішення цього конфлікту. Ми бачимо певний прогрес в станиці Луганській і хотіли б, щоб цей приклад наслідувався і надалі. Але ми розуміємо, що ще багато треба зробити, оскільки режим припинення вогню порушується. От така думка Єнса Столтенберга. Пане Петре, от на вашу думку, нам треба дослухатися до наших партнерів? Ми вже дослухались до того, що у нас відбувається. Що вони можуть нам порадити, що вони можуть сказати? Інтереси їхні зараз вже зрозумілі. І, в принципі, такий вихід по Україні з точки зору США був зрозумілий, коли Трамп з Кім Чен Іном фактично тиснув руки.
По тому, що хоче робити Росія, теж було видно, коли вони атомні електростанції починали будувати в Угорщині і Фінляндії. І Україна весь цей час просто виглядала як певний бідний родич, який погряз у корупційних скандалах. І просто, щоб президент, який там є півроку зараз при владі, міг щось вирішити щелчком пальцю, ну як ми можемо повпливати? Можливо, ми готові до повного вторгнення Російської Федерації на нашу територію з авіацією, бомбардуваннями? Ні, не готові. Хто нас захистить? НАТО не буде за нас воювати. Хто наші потенційні союзники, з ким потрібно працювати? Очевидно, що нам потрібно зараз доносити те, що Російська Федерація несе, які будуть ризики від того, що Україна потрапить в орбіту Російської Федерації, передусім економічні і соціальні, і готувати велику мережу культурної дипломатії, адресатами якої мають бути еліти, тобто люди, які роблять аналітику та приймають рішення в тих же США і Європейському Союзі. Якщо ж у нас далі окремо будуть стояти інтереси держави, окремо будуть стояти інтереси певних олігархів, які будуть думати, як швидше заробити, поки не почалося, і вивести це в офшори, то у мене прогноз поганий. Ми приречені бути притягнутими в орбіту Російської Федерації з усіма витікаючими наслідками. І я, ті люди, які були на Майдані, особливо ті люди, які воювали, фактично можуть повторити долю бранців. Якщо сюди знову буде приходити руський мір під якимись гаслами, то нам тут вижити буде дуже важко. Ну а взагалі, от в цій ситуації візит Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, до України, про що він може говорити? Про певний церемоніал, певний поклон з боку НАТО. Ми зараз перебуваємо в такій ситуації, де візити, які не підтримані військовою допомогою чи матеріальною, це просто знак доброї волі. Нас зливають і отак от хлопають по плечу. Заспокойтесь, хлопці, все буде добре. Ну і перейдемо до Верховної Ради. Там сьогодні скандал, делікатну переписку нардепа сфотографував кореспондент видання «Букви». Слуга народу начебто домовлявся про зустріч із повією. Давайте подивимося, як. Так, у смартфоні нардепа є два чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта». І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. Народний депутат Богдан Яременко вже відреагував і заявив, що це була провокація для ЗМІ, навмисна провокація. Давайте послухаємо прямо мову. Журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, ну, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив от свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. Не треба говорити про те, чого немає. Ну, власне, як вам така провокація? Чи взагалі це можна назвати провокацією? Якраз поки сидів у вас прямо перед вами, 2 пости на цю тему написав, озвучую їх з вашого дозволу в ефірі. По-перше, я вважаю, що в журналістиці мають бути червоні лінії. Червоні лінії мають бути і в замовників різних піар-кампаній. Тому що просто так політичні якісь фотографії не розповсюджуються. Хочу звернути увагу, так от зараз у полі вікні ми бачимо, як депутат роздивляється фотографії дівчат на сайті знайомств. Я з цього приводу пожартував, що у мене в самого за містом є 2 рабині для БДСМ-сесії. Мені було б неприємно, щоб хтось бачив мою переписку з ними. Це, звісно, жарт. Етична сторона в тому, що що дуже погано, коли цькування просто людини стає певним таким бізнесом. І на ринку є ряд чорних політтехнологів, які займаються лише цькуванням. Тому що вони вважаються не дуже
пожадними. В даному випадку головним конфліктом є не те, що він з кимось переписувався, а те, що він переписувався в робочий час. І я думаю, що в даному випадку це потрібно брати під об'єктив. Ну і враховуючи посаду і напрям, за який відповідає пан Яременко, я думаю, що все-таки пильніше треба бути не до того, з ким він переписується, якщо, звісно, це не якісь російські спецслужби, а які він рішення приймає і, власне, які його професійні дані. Можливо, якраз цим скандалом приховується якийсь значно більший провал. От, до речі, я вас хотіла запитати про це, що ми знову бачимо певне переключення уваги, знову з боку «Слуги народу». Я думаю, що в даному випадку це не «Слуга народу», це схоже на почерк деяких людей. Я навіть їх знаю, хто займається то педофілгейтом, то тіндергейтом, пам'ятаєте. Я думаю, що ноги, можливо, потрібно шукати десь там. І це досить такий низький вид піару, він коштує дорого, але люди, які ним займаються, дуже часто є такими не дуже рукопотисними. Ну, при цьому всьому 2 місяці у нас лише нова Верховна Рада, а вже стільки ми скандалів бачимо, що це недосвідченість депутатів. Ні, це означає, що в нас ще є свобода слова і можемо про це говорити. Я думаю, що жили ми в Російській Федерації, то скандалів було б менше, ми б говорили з серйозними обличчями, а краще б цього не було. Ну, необачність депутатів тут грає на руку? Ну, друзі, на Аліекспресі можна за $10 замовити таку наклейку, яка з певного куту не дозволяє розгладіти, що в телефоні. Навчіться користуватися секрет-чатами і не на робочому місці друкуйте. Ну, чесне слово. Індустрія ж в Києві для всього, що завгодно є. Навіщо так палитися, не розумію. Не підказуйте народним депутатам, будь ласка, бо нам не буде про що розмовляти. Чому? Навпаки буде. Розмовляти, так, наступного ефіру. Ну, я, звісно, що жартую, але якщо серйозно, ну, про депутатів, про, скажімо так, якість «Слуг народу». Я думаю, що, ну, про якість мені не подобається, мені не подобається той режим, як вони голосували за все скопом. Але в той же час я б не позаздрив тим людям, які зараз прийшли від «Слуги народу» депутатами. Тому що фактично заробити щось на стороні їм швидше за все не вдається. І мало того, їхні вислови досить жорстко модерує прес-служба. Тобто говорити про те, що вони зайшли і почали свою гру, не виходить. По поліграфу ми теж бачили таку цікаву ситуацію, коли голова фракції Арахамія і Дубінський на камеру прийшли поліграф, умовно кажучи, свого поліграфіста, а от інших почали запрошувати на співбесіди до антикорупційних органів. І таким чином по одних сказали, що ми їх вже перевірили, а інші там відпрацьовують. Тобто в даному випадку їм не позаздриш. Чи потрібно їх тримати в їжових рукавицях? А чесно кажучи, не знаю. Вони, в принципі, хочуть чи не хочуть, розгрібають ті завали, ті Авгієві конюшні, які лишились за попередні 27 років. І очевидно, що рано чи пізно парламент мав перестати бути такою чорною діркою, куди заходить якийсь чорний нал і перетворюється на антидержавні рішення. Ну, а взагалі, от, знову ж таки, оці випадки, ці всі ситуації, як вони взагалі на ефективність парламенту можуть повпливати? Ну ніяк. Єдині ризики для «Слуги народу» – це можливий розкол фракцій по лініях груп впливу і по лінії мажоритарники-списочники. Також, якщо ми подивимось по Києву, ми бачимо, що з'явилася дуже велика активність пана Ткаченка, який фактично зараз став ідейним натхненником групи «Новий Київ», яка оголосила про своє існування в Київській міській раді. При цьому сам пан Ткаченко подавав документи на посаду КМДА, голови Київської міськдержадміністрації, але його чомусь не призначають. І зараз для мене самого загадка, чи це сплановані дії, чи все-таки Ткаченко зараз іде в банк і на пролом, щоб підняти ставки і все-таки отримати головне крісло країни. По Кличку ми ж бачимо, що зараз він стоїть в обороні і чекає, коли суперник видихається. Так, це трошки інша тема. Рада ще сьогодні міркуватиме над продажем землі. Принаймні, сьогодні відбуватиметься і вже відбувається засідання комітету з питань аграрної політики. Мілена Медій, наша кореспондентка, перебуває зараз у Верховній Раді. Мілено, вітаю. Розкажи, будь ласка, які у тебе новини, як перебігає засідання цього комітету, там чи нема сварки, бо от минулого разу до конструктиву так і не дійшли. Будь ласка, тобі слово. Відбулося в п'ятницю.
Салям алейкум, Катерина. Взагалі на порядку денному сьогодні було 2 законопроекти, однак до їхнього обговорення й досі от вже близько 1,5 години як не приступила. А все через те, що 50 аграріїв, які зараз перебувають на цьому засіданні, прийшли та вимагають скасувати рішення так званого таємного аграрного комітету, який зібрали 18 жовтня. Також до скасування закликають і у Батьківщині. Вони кажуть, що не можна було приймати рішення, не порадившись з аграріями. Цікаво, що Юлію Тимошенко, яка закликала таки підняти це питання про продаж землі на референдумі, її у залі чомусь немає. І зараз я хочу, щоб ми хоча б трохи вам показали, як це все відбувається за зачиненими дверима, але там всередині дуже галасно. Я зараз відкрию там поруч з головами комітетів. Дуже галасно вже починаються розмови ці вести. Починалося все спокійно, але тепер градус він зростає все вище. Тож не знаю, чи цього разу таки доведеться, зможуть чи досягти якогось конструктиву. Будемо слідкувати за перебігом подій. Катерина. Дякую, Мілена. Чекатиму на тебе від тебе на нові подробиці. Мілена Медій, наша кореспондентка, наживо з Верховної Ради, де відбувається засідання комітету з питань аграрної політики. Земля. Ваша думка, що відбувається взагалі навколо ринку землі зараз? Ну що, хаос? Що має передувати продаж ринку землі? По-перше, велика інформаційна кампанія про те, як продати землю дорожче, якщо ми все-таки дійсно хочемо не просто нагодувати певні агрохолдинги і потенційних гравців, а за рахунок цього ресурсу підняти економіку і зробити більше багатших людей. Інформаційна кампанія про те, як зробити бізнес, відкриття кредитних ліній, доступних, щоб людина могла взяти гроші для купівлі землі під не 20%, а так як в Європі, хоча б 3-5%. Без цього все це змісту немає. Мало того, мають бути поставлені обмеження. До речі, не пам'ятаю, як в останньому законопроекті щодо обмежень на право власності. І, звісно, що має бути декілька показових кейсів антимонопольного комітету, що це все дійсно перевіряється. Тому що якщо буде обмеження в одні руки віддати певну кількість землі, але, скажімо, якийсь власник, який живе в умовній Австрії чи Женеві, зареєструє декілька товариств з обмеженою відповідальністю і купить їх, це вже теж буде порушення монополій. І знову-таки потрібно чітко випустити соціальну відповідальність тих компаній, які заробляють на українській землі. На жаль, буваю часто по Україні, коли працюю на виборах в округах, і помітив, що агрохолдинги, які є досить багатими, досить заможними, економлять, по-перше, на людській праці. Ну, на жаль, це є в нас такий тренд, хвалитись, що в нас дешева робоча сила. А по-друге, зовсім не зважають на дороги і на інфраструктуру тих сіл і містечок, де вони працюють. І тому там є постійне перезавантаження фур, дороги ніякі. Автобуси намагаються днями в ті села не заїжджати, і люди фактично живуть там в 19 столітті. От сказала наша кореспондентка, що немає Юлії Тимошенко. Якщо згадати минуле засідання комітету, не закрите, відкрите, то там Юлія Тимошенко була, можна сказати, хедлайнером. На вашу думку, чому вона не прийшла сьогодні? Ну, я не камердинер Юлії Володимирівни, я не знаю, що в неї зараз трапилось. Питаю не про її графік, а можливо про якісь мотиви. Я не думаю, що тут є якісь мотиви. Знову-таки, це її тема, це її коник. І я думаю, що якраз для Юлії Володимирівни, враховуючи її рейтинги, які досить сильно погіршились, тема продажу землі і тема можливого підвищення тарифів має бути якраз тим драйвером, який допоможе їй підняти ці рейтинги. І тому тут потрібно з'ясувати в неї або представників її партії, чому її зараз немає. Мені здається, в її інтересах почастіше говорити про цю тему, а не відмовчуватись. І от було ще таємне так зване засідання комітету. От знову ж таки, ваша думка, навіщо воно, навіщо таємне? Чи нема голосів? Ніби ж монобільшість, ніби як кворум. Мені не подобається взагалі ця тема з таємними засіданнями кабмінів, комітетів. Якщо щось приховують, значить хочуть вкрасти або обдурити. Інших значень немає. Тому нічого хорошого від закритих таємних засідань у суспільстві, яке ми хочемо будувати відкритим і чудовим, я не чекаю. Я не знаю, але потрібно якимось чином цих депутатів відучувати. Бути такими таємними, не знаю, або через те, щоб робити більш публічними інші їхні прояви і робити їх фігурантами можливих антикорупційних розслідувань. Але нема чого ховати, друзі. Карти на стіл.
Дякую. Петро Охотін, політичний консультант, був гостем нашої студії. Далі ефір АТР продовжить випуск новин «Заман» кримсько-татарської. Про найсвіжіші новини вам розповість Шевкет Наматулаєв. Я нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете переглядати на нашому ютуб-каналі. Я, Катерина Вишневська, прощаюся з вами, передаю інформаційну естафету моїй колезі Ельвіні Сейтбулаєвій. Залишайтеся з АТР і дякую, що довіряєте. Форум єдності. В Маріуполі проходить форум, присвячений діалогу між суспільством і владою. На ньому так само виступив президент Зеленський. Що, на думку глави держави, заважає єдності? І чи є у нього стратегія деокупації Криму і Донбасу? У Криму створять Золотий берег. У що перетворюється Здравниця? І кому в Криму потрібна гральна зона? На окупованому півострові тривають репресії проти проукраїнських громадян. Як Україна бореться за їх права на міжнародних майданчиках? І чи відбудеться ще один обмін полоненими? ФСБ незаконно затримує українських рибалок в Азовському морі і з'ясовує, чи були вони в АТО. Про це говоримо з членом Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендером Барієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Преступник номер один. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. За недолгие по масштабам исторического времени 4 года, с начала перестройки в апреле 1985 года до марта 1989, когда состоялись выборы в представительский орган страны, съезд народных депутатов был пройден немалый путь. Однако власти напрочь забывали о демократизации и гласности, когда речь шла о крымско-татарской проблеме. Законные требования крымских татар о возвращении на историческую родину и восстановлении национальной государственности воспринимались властями враждебно, как нечто навязанное экстремистами, автономистами, главарями крымских татар. Борьба продолжалась. Крымские татары. Год 1989. Часть 1. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 3 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. Dedim ma керек Обаманың yanına бармаға. Ана қоржылары мен қоймас. Бізге evet o yaş neslini жоймамақ керек. Мына iş. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar
Etraftaki devlet ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil, ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız müzik çalar. Son ne? 40 yıl bir yerde yaşap, biz subyetsiz bir-birimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Assalamu alaikum, эфирде заман. Бүгін октябрьнан 30 студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев çalışам. Rusия ve Ukraina arasında mabuslerдің штурулыбы ноябрь айында өткеріле біле. Бұны Meclis reisi Refat Чубаров тахмин еті. Ләкин там күні аққында айтмаға да ерте деді. Шымды деңішув жетвелері тізіле екен анда Қырым-татар сияси мабуслері кірсетлежек ме жоқ ма да белі дегел. Эвел Украина президенті Владимир Зеленский уч жетвел аққында айтқан еді. Сонки сефер сентябрьнан едісінде мабуслерінен Кутлеви деңіштірілів кечірілген еді. Хто називає 4 листопада, там дата може змінитися. І зрозуміло, що російська сторона, вона вичавлює все, що можливо задля цієї зустрічі, і особливо щодо розведення військ на українській території. Щоб прискорити цю зустріч, російська сторона використовує можливий обмін полоненими, заручниками, тобто це пряник такий. Але як би там не було, ми всі очікуємо, що цей обмін він знов відбудеться, бо це реальні живі люди, деякі з яких вже сидять і більше ніж 5 років, деякі більше ніж 4 роки. Багато з них мають вже, якщо ми говоримо про кримських татар, реальні терміни, і 13, і 17 років ув'язнення. Кашка давасы мабуслерінің аяқларындан электрон билезліклеріні çıkardылар. Олар енді Қырым бойынша сербест үйре біле, ама ярмаданы терк етмек ақлары әбір жоқ. Анда айда 2 кере олар işgalcілерінің құқ қорыжы органларына барып қайттан кечмелі. Тунебан Қырымның юқары Рос махкемесі Руслан Трубач, Бекер Дегерменже, Казим Аметов ve Асан Чапуққа белгіленген уч ve уч ярым елі ғияби апыс мұдетлеріні деңіш түрместен шекетлеріні кері қайтарды. Қырымда миллетлер ара ve сұрғын олынған халықлар комитетінің ел басшысы Ленур Абдураманов вазифесінден бошатылды. Мескур қарарына Қырымның işgalcілер ел басшысы Сергей Аксенов айдынлатты. Весеқаға көре контракт мұдеті биткені үшін о іштен бошатылған. Абдураманов бұл вазифеге 2 ел евелсі сабақ комитет ел басшысы Заур Смирнов іштен бошатылған сон тайынленген еді. Смирнов есе Аксеновның талабындан сон ариза язып вазифесіні қалдырмаға мечбур oldu. Комитетінің кім яңы ел басшысы olacағы шымдылық белі де кел. Қырымда олған дигер вақиялар аққында есе Невбет Екелев қамыз. Октябрьнің башындан 200-ден зияда Қырымлы işgalcілер ордусына алынды. Бұтын Қырымдан gençlerini автобусларнен Ақмезжит янындаки Сарабузнын учақ алынына кетерділер. Анда оларға яқынларынен сақлықлашмаға вақыт айырып, сон нақлият учағынен Краснодарға йолладылар. Анда есе оларны işgalci флот яда авиацияда қызмет етмек үшін йолайжақлар. Işgalci devlet ордусына чағырув халқара оқуғының бұзылу выдыр. Ләкин işgal девамында аман-аман 19 bin Қырымлы işgalci silahlı kuvvetlerden geçti. Советлер вақтына қайтув, işgal етілген ақярда балаларыны комсомолға алдылар. Ерлі коммунистлер шер мерkezінде митинг кечірі посмүрлерге комсомол işaretlері ве билетлеріні берді. Бұл тәдбір коммунистик байрақларының ве үкінжі Жанченкі медальлерінің бала қаравылы озғарды.
Кырым купюрынын сону якынлаша. Рус геологлары айтканына көрө, демир жолунун ачылуы кичитнин тургунсызлыгы себебинден кийине калдырыла. Bundan гайры ишгал этилген Керич диварында кечкен авта демир жол туннелинин парчасы якылды. Экспертлердин сөзлерине көрө, анда рельс төшөмек болмас. Бу жерни айланып кечмеге эсе куручулукка кошма миллиард рублени масраф этмек демектир. Кырым купюры эр кун табиат тесири алтында якылып, бир кун түшө биле. Владислав Стужук, Заман, АТР. Донбасста Золотой жеварындар билер четлештірілуінен екінші күні уммен о учкун девамында екінленмелі. Да бір ай ішінде есе тарлаларда олған майынларны алып, майын шатларны бозмалылар незарет етілген аланда 30 койве қасаба қалмақты. Анда олған арбилер еріні милли полиция ве милли гвардия хадимлері қызмет етежек. Арбилер четлештірілуі от керілгенне бақмадан атышулар тоқтатылмай күн девамында дұшман күчлері екі кере атеш кез режимына бозған. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод щоразу примушували окупантів припинити обстріл. Ос операциясы кечірілген аланда сара режим көрсетілді. Анда бұлынған инсанларының янында мұтлаққа весиқалары олмалы. Арбилер есе инсанларының әм весиқалары әмде шақси шейлеріні тешкірмеге аққы бар. Иштимай ағыларда шымда арбилер четлештірілігі кечірілген мескен ерде чықарылған видеонен пайлашалар. ОБС-нің мониторинг миссиясының арабалары көріне. Арбилер четлештірілігі аланна кіріш-чықыш қапалы. Тек ерлі сакинлер кечірілмекте. В населеному пункті Золоте-4 Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції. Мұхберлеріміз Азов полкунан гонолісінен бағланды анда олған вазиет аққанда тапсілятлы тариф етті. В Катеринівці сьогодні відбувається відведення військ, спілкувалися з військовими, які мають не дуже хороший настрій через те, що їх відводять. Поспілкувалися, вони з 2014 року тут воюють і пояснюють, що за 5 років, як вони служать, ні разу не було такого ганебного полишення території. Відводять їх на 1,5 кілометри. Багато представників ОБСЄ зараз знаходиться. Арбилер четлештірілуіна шымды юқары шурада да музакире етелер. Золотой ұжым етілгенне депутатлар фарқлы сеслене. Те, що там такі провокативні навіть не обстріли, а скоріше постріли, вони не впливають на оперативну обстановку. Вони не заважають розведенню. Якщо там будуть провокації і почнуться дійсно обстріли на ураження, саме там, де ділянка розведення. Звичайно, що наші Збройні сили, наскільки я знаю, від Генерального штабу мають всі накази, і від Генерального штабу, від Верховного Головнокомандувача мають всі накази для того, щоб давати адекватну відповідь на обстріли. І, звичайно, процес, на жаль, процес буде припинений. Ми будемо подальше ставити під загрозу населення, яке там залишається. Ми будемо подальше вирішувати питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами, з можливою контрабандою через лінію зіткнення, яка, на жаль, теж присутня в тому регіоні. І будемо далі вирішувати весь цей клубок проблем, які тягне за собою штучне розширення і вновь створення сірої зони між двома протиборчими сторонами. Це не робить честі спостерігачам ОБСЄ, тому що ми можемо навести не те, що десятки, а сотні прикладів, коли на протязі цих 6 років відповідні дії, зокрема обстріли, фіксувалися нашою стороною, наприклад, це ЦКК або штабом операції Об'єднаних сил, а до цього штабом АТО, і не підтверджувалось відповідно спостерігачами місії ОБСЄ. Я вважаю ще раз, що вчорашня ситуація, коли ми в односторонньому порядку сказали, окей, ми починаємо перше це робити, було помилкою. Зараз будемо думати, як виправляти цю помилку.
Золотой жибарындан арберлер четлештірілі башлағанына Русияде де дестекледілер. Ләкин мұқайсызлықнен олар четлештіру екіленмесі біткеніні беклейлер деді Русия тішілер назирынан Муавин Андрей Руденко. Женкеверлерде Украина арберлерінен бераберлікте жебе сыңырындан четлеші башлады. Руденко айтқанына көре, бұндан сон Петровская шерінде де четлештірілі откерілсе норман форматында Корышев откерілі біледеді. Говорить о датах саммита пока преждевременно, поскольку пока только начало разведения сил, причем в одном из 3 пунктов. В станице Луганской разведение состоялось, а сейчас началось разведение в Золотом. Владимир Зеленскийден жең тоқтатылмасы үшін учадым. Бірінжат шулар тоқтатылмасы, екіншісі тарафларынан узлашывы ве үшіншісі ғайып етілген регионларынан реинтеграциясы. Халқара севиеде есе Русия ile музакире кечірмек керек деді. Бұны Devlet Yolbaşçısı Mariupol'da кечірілген иқтисади форумда айтты. Оның сөздеріне көре, işgal етілген территориялар қайтарылмасының екене стратегиясы жоқ. Оның сөздеріне көре, Devlet Cemiyetнен берабер işgal етілген территорияларының қайтарылу саясетini белгілемелі. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом. Це дипломатія і санкційний тиск. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі, щоб припинити війну та повернути наші українські території. Украина ve Чечен халқынан ватанперверлері ве Гоноль Амина Акуева өлдірілгеніне 2 ел олды. 2017 сенесі октябрінің 30-ында Киев живарында Акуева Умар Аркадашы Адам Осмаев или евіне қайтқаны бақы Тарабаға автоматнен атеш açılды. Полис қадемлерінің малюматына көре қадын шу ерде жан берген. Адам Осмаев яраланды. Жинайет күнінден 2 ел кечкеніне бақмадан ұқу қорыжы органлар не жинайетшіні, не де сымарыш япқан инсанны белгілеп oldu. Принципиаль ве Джесюр Киев полкы штабының елбасшысы Сергей Шаповал Аминаны бойле хатырлай. 2 еллық қызметі девамында оны Донбассның ең sıcak ноқталарында көрді. Вона не боялася смерті і як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Майдан фаали, Киев ве Золоти ворота батальонларының аскері Джахар Дудаев адына батальонның тесішчелерінден бірі. Омар Аркадашы Адам Осмаевнен берабер Украин ве Чечен халқының сербеслігі үшін көреші еді. Шунын үшін 2 ел евел союз берген ұжымның сымарыш етілгенінден ве бұтын қорантаны өлдірмеге істегенлерінден ічкемсе шубеленмеді. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно, стріляли як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по міні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Амина Акуеваның анасы Ирина Никифорова тариф ете Аминаны ептехтет еділер. Қызы bu ақта құрантасыны раатсызлатмамақ үшін сусайды. О ұзының аяты ақта тариф етмеге пек sevmeyеді. Она, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верой в Всевышнего, знала, что свой срок она примет достойно смерть, и так она ее приняла. Cinayеттен сон полис чеші түрлі вариантларны көзден кечірмеге башлады. Пара, арби қавға, амма эсас вариант Русияда Чечен изыдыр. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие подозра еще никому не предъявлено. Уджум сырасында аятта қалған Адам Осмаев тақиқатқа пек ишанмай. Оның үшін затен бұ жинайетні ким сымарыш еткені белледір. Я считаю, что это все с России идет, и заказчики, и исполнители, поэтому мы так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Полис көветчілері даванын ағыр олғаныны ве яқын заманда чезілмейжегіні ең баштан айтмаға башлады. Дава мили полисінің шақси незареті алтында олғанына бақмадан бұл күнге қадар не суалерге жауап берділер, не де қатиліні таптылар. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені
ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Амина Украина халқының сербеслігі үшін жесурча күреші еді, амма тек күрешнен яшамады. Экранларыңызда АТР телеканалында чықарған программасының кадрларына көресіңіз. О, Кавказ қараманлары деп адландырылған программ yapmaға планлаштырайды. Анда чечен халқының Совет ве Русия ишгаліне қаршы алып барған күреші айдынлатыла. Амина эп Украина ве чечен халқының yolu бір олғанына ве Энде сонunda тежавузчы девлетні енежегіне ишанайды. Амина эпосы программаларны тақдим етмеге етіштірмеді. Қатил құршыны оны өлдірді. Риана Алиева, Надия Михайлова, Заман, АТР. Бұл саат қазір олған сонки хаберімізді эфирімізді Эльвина Сейтбулаева елі бүгін яйына девам етемені сесілерінен кележек яйынларымызға қадар сауға шам көрішкенже. Форум єдності. В Маріуполі проходить форум, присвячений діалогу між суспільством і владою. На ньому так само виступив президент Зеленський. Що, на думку глави держави, заважає єдності? І чи є у нього стратегія деокупації Криму і Донбасу? У Криму створять Золотий берег. У що перетворюється Здравниця? І кому в Криму потрібна гральна зона? На окупованому півострові тривають репресії проти проукраїнських громадян. Як Україна бореться за їх права на міжнародних майданчиках? І чи відбудеться ще один обмін полоненими? ФСБ незаконно затримує українських рибалок в Азовському морі і з'ясовує, чи були вони в АТО. Про це говоримо з членом Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендером Барієвим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Розведення сил в Золотому триває. Відступ або сигнал надії. Зеленський назвав 3 етапи завершення війни, а тим часом в столиці знову провели акцію проти розведення. Влада обіцяє, аграрії панікують. У Верховній Раді розпочалася акція протесту проти створення ринку землі. У парламенті продовжують розмірковувати над законопроектом. Чим все закінчиться? Про це говоримо з політичним оглядачем інформагенції Ліга.нет Сергієм Бережним і речником Нацкорпусу Олександром Алфьоровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Преступник номер 1. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. Ажеба бүгінгі күнде ана тілімізде сербеслат еткен ватандашларымыздың сайысы не қадар? Олар не дәрежеде ана тілімізде яқшы лаф етелер? Әлбетте кератлық күнлерінің сабасыны бойлы жидді суаллермен башламақ зор, ама кереклідір. Әлеме ханым, милли мектеп о сіздің балаңыз. Оны сіз doğdunuz, siz onu osturdunuz. Мектепте çalışkanda öyle bir imkanlar peyda oldu. Milli mektep açmağa. Böyle etip milli mektebin tarihi başlanған еді. Ve 1 сентябрь 93 senesi biz балаларын kabul ettik anda. 7'de gittik işke, onda işten qaytaydık. O kadar bir ağır işimiz edi, mektepni көтермеге. Nasıl bir hükümet kelmese de, kene bizim torunlarımız, balalarımız milli mektepke baracak. Çünkü biz Gazprom нас bize yol gösterdi. Öyle yoldan gideceğimiz. Asıl bu dünyada anam her vakit aytaydı. Balam, nasıl olsa da, nasıl ne yapsalar da her vakit yaxşılıq yapmağa tırışmak gerek deydi. Men ketem jenki, atımның başı aylandı ahiret betke. Senin için yaşadım, sensiz ölsem. Bilmem nasıl kirermen men boş cennetke. Men bilesem inşallah biz de boş cennetke kirmemiz. Milli mektebini kurduk. Bizler olmasak kim gelecek? Endi çok sıkıntılarımız yok. Endi bizim nesilimiz kaldı. Ya bizim nesilimizin, bizim balalarımızın, torunlarımız ne kalacak? Eğer de milli mektep vermeseler pek büyük hata eteler. Bunu anlamak gerekler. Bu bizim Kırım Tatar milletimiz. Buyuk onlardamız. Alime Simidляева bugün bizlerine öz evine davet etti. Kettik.
Dedim ma керек Обаманың yanına бармаға. Ана қоржылары мен қоймас. Бізге әбет ол яш нәсілін жоймамақ керек. Мына иш. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vaziyet geçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Yanında Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşayan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televizyon öz işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Ефір триває. Я, Альвіна Сидбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської і говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Зеленський розповів, як повертатиме Донбас і Крим. Що за новий план у президента? Розведення сил у Золотому триває. Стало відомо, за скільки днів завершать. Чи дозволить Рада продавати землю? В парламенті засідає аграрний комітет. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити нашого гостя Ілля Куса, експерт аналітичного центру Українського інституту майбутнього. Вітаю вас. Доброго вечора. І говоритимо все, що відбувається сьогодні в нашій країні. Ось президент Володимир Зеленський розповів, як збирається повертати Крим і Донбас. Давайте його послухаємо. Українському суспільству потрібно домовитись між собою. І це дуже важливо. Тому що сьогодні всередині країни існують абсолютно різні бачення у питанні повернення Донбасу і Криму. Помилково думати, що ми швидко та з легкістю повернемо Крим військовим шляхом. Сподіватися, що все це станеться за змахом чарівної палички. І наш підхід до реінтеграції Донбасу і Криму повинен бути зваженим і, найголовніше, прагматичним. Ми повинні чітко відповісти самі собі, яка наша головна мета. Чи реально це? Як цього досягти? Та на які компроміси ми готові заради досягнення цієї мети? Пане Ілля, як гадаєте, на які компроміси ми готові заради повернення окупованих територій? Ну, це питання до широких верств населення, дивлячись, кого питати. Ну, ось президент каже. Ну, можемо, з вами можемо вирішити, на які компроміси ми готові. Президент, якби ці називаємо це червоні лінії, він їх і не озвучував. В деякому сенсі це правильно, тому що про такі речі публічно не треба говорити, тому що це частина нашої переговорної позиції. І тут теоретично можна розмірковувати як завгодно. Для нас головне це, звісно, перше, не робити кроків, які будуть загрожувати нашій державності і суверенітету, наприклад, повертати Донбас, прийнявши умову федералізації чи автономізації. Це погано. Пане Ілля, дивіться, якщо щойно ми послухали Зеленського, він сказав, що
домовленості між нами немає, да? Між українцями. Це правда. Про що це? Які домовленості? Це правильна теза. Я дуже радий, що насправді вона прозвучала, тому що я давно цього не чув. Він має на увазі, ну принаймні я це так трактую, я думаю, що саме це і мається на увазі, тому що я про це багато теж говорив, і мої колеги. В українському суспільстві немає національного консенсусу щодо того, що ми робимо з Донбасом і Кримом. Немає єдності щодо того, що ми хочемо, тому що є дуже багато думок. Там одні, наприклад, кажуть, давайте побудуємо стіну і все. Інші кажуть, ні, там мир будь-якою ціною. Інші кажуть, давайте військовим шляхом. Є такі, які взагалі, ой, на що нам той Донбас, давайте там жити там собі і без них і так далі. Є багато думок. Національного консенсусу немає. Якщо його немає, будь-які мирні плани, вони приречені на провал, тому що буде реакція тієї чи іншої соціальної групи. Такі питання вирішуються шляхом такого широкого обговорення. І, в принципі, те, що президент піднімає це питання відсутності національного консенсусу, це позитивний сигнал. І продовжимо тему щодо Донбасу. Ось розведення сил в Золотому триває. Пропоную переглянути фрагменти бесіди представника спільного центру з контролю та координації з спостерігачами ОБСЄ. Дальше идет процесс протягом 30 дней разминирования участков, облагораживания дорог, убирания всяких вот этих там, допустим, инженерных перешкод на дороге. Через 30 дней верифицируем полностью, что разведение в золотом состоянии. Ось добровольці, що прибувають в Золотому, зняли відео. На ньому місію ОБСЄ в районі розведення сил. Та цікавий коментар. Давайте подивимось. Рухаємося по маршруту село Катеринівка, Золоте 4. Катеринівка – це населений пункт, який згідно з плану відведення військ залишається в сірій зоні. Щойно спілкувалися з військовими, які стояли в Катеринівці, і їх зараз змушують відходити на територію, на дистанцію 1,5 кілометра. Зараз ми з вами зможемо спостерігати на контрольному пункті місію ОБСЄ, якої дуже багато. Тут дійсно дуже багато автомобілів, які спостерігають за так званим відведенням українських військ. В населеному пункті Золоте 4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Ось ми почули, Ілля, як взагалі вам розведення сил? Вже розпочалося сьогодні, вже другий день. Ну, в плані як? Як ви ставитеся, ваше ставлення, до чого воно може призвести? Я до цього ставлюся, в принципі, позитивно. Це виконання, це один крок до деескалації ситуації, якщо провести його нормально і грамотно. Там, що буде далі, залежить від багатьох факторів. І, власне, як саме і де планують розведення, увага на екран, як це взагалі виглядає. В місцях розведення біля Золотого на Луганщині має бути створено буферна зона 2 на 2 кілометри. Така сама зона розведення має бути і біля Петрівського на Донеччині. На майбутнє заплановано демілітаризовану зону завширшки в 2 кілометри вздовж усієї лінії розмежування. А ось екс-командир Азову певен, коли процес розведення завершиться, Росія завдасть удару. Андрій Білецький має прогноз, скільки населених пунктів захопить противник. Ми здамо 30 населених пунктів, частина з яких є стратегічними пунктами. Коли ми відведемо зі всіх 30 пунктів, от тоді, безумовно, вони їх і займуть. Займати ж окремо там станицю Луганську або Золоте, це несерйозно, це не надто великий прикуп для того, щоб цим займатися. А ось ветератер, військовий експерт Олег Старіков розповів, чи є вірогідність удару з боку Росії під час розведення. Такі заявлення
заявление, что если войска разводятся и та территория будет захвачена противоположной стороной, так называемым первым и вторым армейским корпусом, это такие заявления, они ведут к дискредитации наших вооруженных сил, а также разведсообщества и контрразведывательных органов, и в том числе и Национальной гвардии. Это какие-то странные заявления. І до нас долучилася Лариса Волошина, журналіст. Вітаю вас в нашій студії. І ось ми побачили, послухали коментарі. Як гадаєте, в цих коментарях, в цих висловах більше військових таких дій? Чи все ж таки вони будуть використовувати в своїх діях у подальшому? Ну, якщо спостерігати за тим, що ми зараз почули, дивіться, це такі технічні речі, що, безумовно, це зрозуміло, що під час розведення, яке проводить ОБСЄ, неможливо завдати удар. Це не Іловайськ, з якого на марші виходить армія, армійські підрозділи. Це все ж таки інше. Тому, знаєте, ми обговорюємо безглузді речі. У цих заявах більше політики все ж таки? Чи все ж таки якісь ми побачимо дії? В цих заявах більше маніпуляцій, тому що нам висувають неіснуючі жахалки, які вже тут же і спростовують. Насправді питання розведення – це питання більше не військове, а моральне. Тому що зрозуміло, що коли армія відходить на кілометр, не питання, ну, якщо що, то вона може і повернутися на цей кілометр. Тут питання моральне того, як залишаються території. Це фактично деморалізація армії, тому що для військових, які розуміють, що тут кожен кущ, все це пристріляно, все це, отут хтось загинув, тут, тобто люди це, і зараз вони мають це віддати, для них це питання деморалізації армії, що є вкрай небезпечним. І знову ж таки, розведення – це політичне питання, тому що це передумова Путіна до зустрічі в нормандському форматі. Якщо Україна ладна йти на такі поступки тільки для того, щоб зустрітися, а в рамках цих поступок, я нагадую, навіть відмова від вимоги 7 днів тиші. То що вона там погодить на цьому зараз форматі? до нас приєднався Леонід Гозман, президент громадського руху «Союз правих сил» з Росії. Вітаємо вас, пан Леонид. Здравствуйте. Пан Леонид, скажите, пожалуйста, как восприняли в России разведение сил в Украине? Ну, вы знаете, по-разному, естественно. Я полагаю, что это скорее огорчило наше начальство, ну, потому что ему было бы удобнее продолжать говорить про злых бандеровцев, которые, значит, исключительно мечтают об убийстве. Понимаете? Ведь вне зависимости от того, кто там от этого выигрывает, и чей это политический выигрыш, политический проигрыш, но всегда надо понимать, что там же люди погибают. Там же постоянно погибают люди и с той, и с другой стороны. И большинство из них совершенно ни в чем не виноваты. Просто им вот так не повезло попасть в эту страшную мясорубку. И поэтому чем меньше войск, тем меньше жертв. Ну и дай бог людям жить, а не погибать. Леонид, расскажите, пожалуйста, как так называемые СМИ в России освещают события разведения сил Донецкой области? Ну, вы знаете, главная тема, которую дают официальные СМИ, они пытаются представить президента Зеленского абсолютно неадекватным, не способным проводить свою волю, находясь в жалком положении и так далее. Я ни в коем случае не оцениваю, я не имею никакого права оценивать, что у вас на самом деле происходит. Да? Прав президент Зеленский, правильно он себя ведет, неправильно. Это дело граждан Украины, разумеется, решать, а вовсе даже не мое. Но наши СМИ пытаются создать именно такое впечатление, что он на самом деле ничем не командует, что его в грош не ставят, и его министры, и его народ там, и так далее. То есть вот такая как бы атака персонально на него. Ну, кстати, раз такая атака на него, я думаю, это означает, что он сделал что-то правильно. Дякуємо вам. Леонід Гозман, президент громадського руху «Союз правих сил» з Росії, був з нами на зв'язку. Як ви гадаєте, Зеленський правильно робить? Дивлячись, про що ви? Про розведення сил, звичайно.
Це плюс чи мінус? Це Ну, тут не пошкодність? можна в таких категоріях, так, плюс, мінус, зрада, перемога. Розведення – це дуже складний процес. І це частина більш ширшого процесу виконання мінських домовленостей. Добре, Ілля, дивіться, мінські домовленості виконує українська сторона, але не виконує саме окупована сторона, саме Росія, да, яка контролює нашу окуповану територію. Де, наприклад, ймовірність того, що буде захоплення села Золотого, це, мабуть, ніхто не... Ймовірність того є, тому що ми бачимо 6-й рік війни. А сепаратисти заходять на територію, яка була підконтрольна української держави. Що далі? Це результат розведення сил? Ні, дивіться, ви зараз задаєте вже питання ви сказали, що вони зайдуть в Золоте, що далі? Тобто не треба обговорювати, неначе це вже сталося. Значить, ризик є. Ризик того, що не будуть виконуватися домовленості. Так вже було багато разів, всі це знають. Зрозуміло, що Росія не найкращий партнер, якому можна довіряти в принципі. Просто тут це дуже широке і складне питання, тому що можна багато про що розмірковувати. Тому що, наприклад, розведення військ, воно не відбувається, не можна створити, наприклад, сіру зону між, ми розвели війська, і тут сіра зона, і все, в якій нічого немає, тому що її завжди будуть захоплювати. Хтось буде йти вперед, хтось назад, і армії будуть рухатися. В таку сіру зону зазвичай, якщо говорити про міжнародний досвід конфліктів, якщо є така сіра зона і розводяться війська, туди заходять або миротворці, або якісь інші моніторингові місії, які є стримуючим фактором між двома сторонами. І вони моніторять це перемир'я, відповідно. У нас цього немає, відповідно, звідси і розмови про те, що може бути ризик, а хто що захопить. Ми бачимо найближчим часом, що буде відбуватися в Золотому, а ось в Україні вже є інші думки. Ось під Офісом президента вчора зібралися противники розведення сил, палили фаєри, кричали «Ні капітуляції». Давайте подивимось разом. Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Ні капітуляції! Вояк українська САР! Вояк ми брали! Просто ви без плану. Що ми браття козацького роду! Героям слава! Понад усе! Пані Ларисо, як гадаєте, чи це думки активістів чи політиків? В даному випадку ми бачимо, що виходять люди. Розумієте, тут є кілька моментів. По-перше, людей обурює інсинуації навколо питання тої ж формули Штайнмайєра або розведення. От ми тільки що почули, мій колега говорить про те, що це, мовляв, виконання мінських домовленостей. В мінських домовленостях немає ніякого розведення військ. Розведення другий пункт. Тобто, взагалі, ні. Там немає розведення військ, там є відведення зброї від лінії, яка була узгоджена 4 сторонами в 2014 році, тяжкого озброєння. І ця лінія, я вам хочу нагадати, на яку погодилася і Російська Федерація, і ОБСЄ. Згідно цієї лінії, Дебальцеве є українське. От від українського Дебальцева ще 50 кілометрів, хай відводять свої танки і пушки. Там немає розведення військ. 13-м пунктом там є виведення іноземних військ. Українські війська іноземні. Я просто хочу зрозуміти, ми що, їх виводимо? Це проблема велика, тому навіть оці речі такі, як, наприклад, от був один закон про особливий статус, а зараз ми приймемо інший закон про особливий статус. Хоча той закон, який був, це був закон про особливості врядування території, а прийматися збирається закон, який надасть статус територіям. Ми бачимо, що кримсько-татарську автономію створити не на часі, а створити чи то автономію, чи то федеральний округ на території окупованого Донбасу, це, знаєте, отак, нараз. І це все не мінські домовленості. Це обурює людей, вони виходять. Їм не подобається, що йде маніпуляція навколо таких понять, що говориться про реінтеграцію території, хоча насправді мова йде про деокупацію. В принципі. І от всі ці речі, вони виводять людей. Але хто їх там зустрічає на цих акціях протесту? Зустрічають їх такі самі активісти, не політики. Тому що немає позитивної, такої якоїсь позитивної картини майбутнього. У Зеленського вона є, він щось там пояснює. От зараз ми домовимося, там ми поручкуємося, повернемо людей. Цьому можна не вірити, але це позитивна картинка майбутнього. І його електорат цьому вірить. Активістам
не вистачає якраз політики. Тобто вміння сформувати картину майбутнього, яка могла би до себе привернути не тільки тих, хто проти саме оцих розведень, виведень форму штамера, а креативного класу, тобто такої потуги, яка могла би створити іншу модель України. І зараз в Верховній Раді Роман Лещенко, повноважений президента з питань землі, і певне ми його давайте послухаємо, що він скаже і може сказати і щодо землі. Давайте послухаємо разом. Попереднього засідання аграрного комітету побачити рішення та їхні голосування в частині підтримки тих чи інших законопроєктів. І на даному етапі ми всього-навсього фіксуємо ці всі позиції для того, щоб формувати повістку дня саме що стосується земельної реформи. Який у вас є зараз висновки з того, що ви почули? Позиція така, що зараз ми бачимо дуже різні позиції. Більшість профільних асоціацій підтверджують позицію того, що земельну реформу потрібно проводити. Друга позиція, яку ми сьогодні зафіксували, що необхідна поетапність проведення земельної реформи. Третя позиція, є різні варіанти запобіжників щодо реалізації земельної реформи, але більшість профільних асоціацій, а не політиків, не представників різних політичних позапартійних організацій підтримують саме позицію президента щодо земельної реформи. Мова лише йде по змісту, по конкретним нормам і по позиції щодо самого законопроекту і законопроектів, які зареєстровані. Більшість членів аграрного комітету мають власну позицію. Багато депутатів аграрного комітету зареєстрували власні законопроекти. Я попросив членів аграрного комітету також надати свої законопроекти. З ними також будуть проведені зустрічі, обговорені, і раціональне зерно з цих законопроектів теж буде взято до вивчення. А взагалі ваша офіційна позиція з того, що так таємно проводили цей комітет? Слухайте, я не готовий сказати, таємно він проводився, не таємно. Я не був присутній на комітеті. Запрошення з цього приводу я не отримував, тому я не можу коментувати і чіпляти якісь ярлики щодо того чи іншого комітету. Сьогодні ми отримали запрошення. Я був сьогодні присутній на комітеті за запрошенням голови аграрного комітету. Сьогодні я побачив волю депутатів, їхні позиції. Це все зафіксовано, буде сформовано в аналітичну доповідну записку для президента і буде передано президенту для вивчення. Що будемо робити з кримськими землями? Чи росіяни зможуть скупити все? Я за це теж питання зараз вивчаю, що стосується безпосередньо окупованих територій. Є різні позиції щодо нормативного механізму, яким чином вирішити це питання, в тому числі власників паїв, які мають паї на окупованій території, але не можуть реалізувати своє право розпорядження та користування такими паями. Є кілька альтернативних напрацювань, ми зараз це питання вивчаємо. Думали над тим, що ці росіяни, які вже купили землю? І зараз був на прямому зв'язку Роман Лещенко, повноважений президента з питань землі. Як ви ставитеся до продажу землі? Ну, якщо то я ставлюся цілком позитивно, я все ж таки ліберал по своєму ідеологічному спрямуванню, але тут багато... А як же бути з Кримом? Ось наша колега питала щодо Криму. Кілька моментів, але питання, а як ставиться, нам кажуть, от президент вивчить, всі підтримують позицію президента, а яка позиція президента? То нам виходить пан Гончарук і каже, що ні, іноземці не будуть скуповувати землю. Вчора виходить президент Зеленський в цьому економічному форумі в Маріуполі і каже, рівні умови для всіх. Вони не домовилися, мабуть. Можливо, бо насправді йде протиріччя один одному, тому це велике питання. А що стосується земель Криму, то це взагалі в мене таке враження, що я так само, як і нерухомість Криму, що взагалі мало хто усвідомлює собі проблему. Є певна ілюзія, що, мовляв, Україна заборонить оце продавати, і все буде прекрасно, і ми не будемо визнавати. Всі забувають про те, що насправді це не питання держави, забороняти чи не забороняти щось власнику. Власник має право власності, і він може продати. Він може продати без будь-яких нотаріусів, будь-як. Просто взяти і отак потиснути руку. Все. І насправді кримчани будуть продавати цю землю.
І українська держава має не забороняти їм, а потім по факту, як це було в Хорватії, як це було в Боснії, визнавати, або, наприклад, як це відбувається в Палестині щодо скупівлі Ізраїлем земель і будинків, визнавати по факту через суд те, що ця оборудка купівлі-продажу відбулася. Держава має сприяти і викуповувати ці паї сама, щоб вони залишалися в руках української держави, а не розходилися по російських громадянах. Це має бути ціла програма. І таку програму, до речі, як контртезу вже створила Російська Федерація. Вона сприяє кредитами безвідсотковими, тому щоб її громадяни купували у українських громадян нерухомість. Ми можемо не сумніватися, що Росія відкриє кредитні лінії і програми сприяння з купівлею російськими громадянами земель у українських фермерів в Криму. Ілля, як ви гадаєте, як ставитися до продажу землі? Ну, загалом я цю реформу теж підтримую, але, звісно, потрібно, щоб були чітко прописані механізми регулювання цього і контролю. Тому що якщо їх не буде, все буде там хаотично, то зрозуміло, що це все перетвориться на чергову проблему в стратегічному плані, яку ми ще потім будемо багато років розбиратися з нею. Тому, в принципі, ну, загалом ідея потрібна. Це давно вже реформа назріла, але потрібно дуже ретельно над цим подумати і не приймати поспіхом. А як контролювати землі саме окупованих територій Донбасу, Луганщини, Криму? Ну, дивіться, законодавчо можна що завгодно прописати. Якщо ви по факту маєте на увазі, ми зараз не можемо ніяк це контролювати, це ж зрозуміло, поки вони окуповані. Законодавчо треба це врегулювати, зрозуміло, тому що ми вважаємо ці землі своїми, вони є тимчасово окупованими і так далі. Але по факту, ну... І зараз з нами на зв'язку Олексій Мушак, народний депутат 8-го скликання. Вітаємо вас, пан Олексій. Моє вітання вам, вашим гостям та нашим глядачам. Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до продажу землі? Потрібно це робити чи ні? Алло. Чуєте нас? Да, чую. Олексій, скажіть, будь ласка, чи потрібно продавати землю українську, чи не потрібно? Як ви ставитеся? Перше, українську землю продавати ніхто не буде, і українську землю не можна продати. А можна продати чи купити земельну ділянку з кадастровим номером та нормативно-грошовою оцінкою. Дивіться, там питання, якщо ви кажете в контексті земельної реформи, то воно так не стоїть, там продавати чи не продавати. Взагалі, Олексій, як ви ставитеся до цього? Контексті стоїть питання наступним чином. Чи має право українець розпоряджатися своєю землею, чи не має права? Я вважаю, що він повинен мати право, і українець нарешті в Україні повинен отримати право купувати землю. Бо мені кажуть лише про продаж, але є ще купівля. І якраз за кордоном українець може купити землю, а в Україні він не може купити землю. Що це є неправильно, несправедливо, і в чому тоді сенс держави Україна, якщо в Україні українець має менше прав, ніж за кордоном. Дякуємо вам. Олексій Мушак, народний депутат 8-го скликання, з нами був на зв'язку. Пані Лариці, ви хотіли сказати щодо землі? Дивіться, в Хорватії під час окупації частини її території, там третина була майже окупована, хорватський уряд створював програми, він навіть дозволяв приватизувати, віддавав приватизацію підприємства, певні об'єкти і земельні ділянки на окупованій території. Тим самим, якби, там майже за безцінь, але важливо було долучити, по-перше, продемонструвати, що держава планує їх повернути, а по-друге, таким чином залучити власників, які вже теж будуть зацікавлені в деокупації. Оце питання про те, що ми можемо заборонити чи не заборонити. Слушно, до речі, сказав пан депутат. Кожен громадянин має право на власну ділянку продати, купити, безумовно. От ви володієте ділянкою в Криму. От ви хочете її продати. Але у мене немає доступу до Криму. Питання не в тому, але ви хочете її продати. І ви можете її продати з точки зору міжнародного права. Навіть якщо Україна не буде визнавати цих оборудок. Є таке поняття в міжнародному праві, я вже говорила це, доброчесний власник. Будь-який доброчесний власник може продати своє майно. І в нас стається, і потім Росія зараз створює цілі програми кредитні для того, щоб спонукати своїх громадян приїжджати в Крим і скуповувати майно українських громадян. Всі розуміють там, що Україна не визнає ці оборудки. Так, жоден український нотаріус не зазначиться, але потім через міжнародні суди Україна буде змушена
визнати оборудки, коли доброчесний власник взяв і просто продав і отримав гроші в повному обсязі. Визнати всі ці оборудки законами. Я правильно зрозуміла? Так, вона зможе через суд, а не через нотаріат. І такі випадки є, вони є в багатьох країнах. Тому про це треба думати. Якщо ми хочемо зберегти українську землю в Криму за українцями, українськими громадянами, держава має викуповувати ці паї, викуповувати кримську нерухомість, викуповувати громадян, сприяти, щоб громадяни не так, як зараз, всі програми допомоги переселенцям сприяють, щоб переселенець продав там, приїхав тут з грошима і отримав там, наприклад, ще якусь допомогу від держави. Але в нього має бути базовий капітал, який він отримає тільки від продажу кримської нерухомості або кримського майна. А як ви бачите, у команди Зеленського є така програма? Ні, звісно. Слухайте, її нема нікого, тому що ні в кого немає взагалі розуміння, що таке в міжнародному праві доброчесний власник. Всі забувають, що пан Березовський і пан Абрамович судилися за бумажку, яка була написана на серветці. І суд англійський це визнав як правостановлюючий документ. Розумієте, ми всі про це забуваємо. Ми досі живемо в радянському світі, де держава щось заборонила, щось дозволила, і отак воно має бути. Ні в кого немає такої програми, але я сподіваюся, що рано чи пізно ми дійдемо до того, щоб її розробляти. Поговоримо ще про одну тему, яка сьогодні відбулася саме в Верховній Раді. Вона така делікатну переписку нардепа сфотографував кореспондент видання «Букви». «Слуга народу» начебто домовлявся про зустріч із повінню. Так, у смартфоні нардепа є два чати зі знайомствами. Мережа знайомств «Мам» і «Лаветта». І під час голосування Яременко якраз читав анкету 32-річної жінки на ім'я Аліна, яка в анкеті вказала переваги – секс, зустріч, побачення. Також зазначила, що її не цікавлять стосунки. Потім Богдан Яременко почав листуватися із дівчиною, можливо, іншою. Яременко: умови зустрічі з тобою. Дівчина: привіт, місце твоє, секс захищений, час $100, 2 години 150. А ось народний депутат Яременко пояснив, переписка – навмисна провокація для ЗМІ. Давайте і послухаємо його сторону. То журналісти, які намагаються підгледіти щось, спостерегти, сфотографувати, це важко назвати журналістами, навіть не намагаються взяти коментарі у тих, за ким вони підглядають, що відбувається і так далі. От проти цього ми виступаємо. І ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається зверху, розуміючи, що ці провокації будуть продовжуватись. І, власне кажучи, хоча колеги попереджали мене цього не робити, деякі виступали проти, я вирішив свій спосіб таким чином продемонструвати протест, показати, що це не журналізм. Це знущання над фактично інформаційними потоками, знущання над людьми. Коли щось побачили, не перепитали, не з'ясували і викинули як жовтий смажений факт. Не треба говорити про те, чого немає. Хочу поговорити щодо моральної якості нардепа. Що це взагалі? В чому питання? Моральна якість депутата 9-го скликання, як ви оцінюєте? Це «Слуга народу», це депутати, яким ми платимо гроші, депутати, і крім цього, це очільник закордонних справ Комітету закордонних справ Верховної Ради. Кримінального тут нічого немає. Я про не кримінальні, я про моральну якість. З морального погляду це некрасиво, це, звісно, виглядає дуже аморально для певних соціальних груп. Хтось скаже, наприклад, особливо ліберальні налаштовані люди скажуть, нічого такого тут немає. В ліберальному світі це в цьому навіть насправді сама моральність такого зараз ставиться під сумнів. Для мене особисто це не дуже красиво було. Зрозуміло. Пані Лариса, як ви ставитеся щодо цього? Я не впевнена, що тут немає кримінального, тому що, дивіться, в нас же не легалізована проституція. Вона є, звісно, це вже більше не карний злочин, але це адміністративний злочин. І в даному випадку пан депутат, як він пояснює, щоб щось таке довести журналістам, спонукає до певного злочину людину.
Це торгівля людьми. Він, розумієте, він же ж не подав документ, він же не є борцем за легалізацію проституції. Він фактично приймає участь в спонуканні до певного аморального, а можливо адміністративного порушення людину. Він переписується, і коли мова, це ж така провокація насправді, коли мова йде про гроші. Скільки років було цій дівчині? Він ще в курсі, що він зараз. Тобто це не дуже. Я вважаю... Це вже не перший такий приклад. Був Ківа, сьогодні Яременка. Розумієте, Ківа, там не було факту оборудки, купівлі людини за $100. Ми говоримо про те, що проституція в Україні не є легалізованою. Що за проституцію досі, або особливо за сутенерство, це є злочин. Тобто і зараз пан депутат, щоб, як він каже, показати аморальність журналістів, здійснює вчинок, який дуже сумнівний не тільки з точки зору моралі і етики, але й з точки зору законодавства. І це велика проблема, що ми вже давно не бачимо берегів. З іншого боку, ми бачимо, що Яременко виправдовується. Наскільки йому можна вірити? А навіщо йому вірити? Слухайте, навіть його виправдання говорить про те, що він не дуже розуміється ані в моралі, ані в етиці, ані в законодавстві. Як гадаєте, до чого можуть призвести? Це вже не перший випадок такий в Верховній Раді. Перший був ОПЖТ, ось «Опозиційна платформа за життя», сьогодні «Слуга народу». Що вони там роблять? Дивіться, жінка, проститутка – це вербовка. От в цьому небезпека. Оце велика небезпека, коли ми бачимо такі сумнівні речі, навколо яких, і навіть до яких має дотичність людина, яка знає державні секрети, яка впливає і формує політику, зовнішню політику країни в умовах війни. Як ми можемо тепер відноситися до, наприклад, якихось висловлювань пана Яременка? Чи це він говорить? Тобто оце велика проблема, тому що насправді є питання тут ще й безпеки. Лариса Волошина, журналіст, і Ілля Куса, експерт аналітичного центру Українського інституту майбутнього. Дякуємо вам, що були з нами. А далі ефір телеканалу АТР продовжить «Заман», і ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Не перемикайтесь, будьте з нами. Розведення сил в Золотому триває. Відступ або сигнал надії. Зеленський назвав 3 етапи завершення війни, а тим часом в столиці знову провели акцію проти розведення. Влада обіцяє, аграрії панікують. У Верховній Раді розпочалася акція протесту проти створення ринку землі. У парламенті продовжують розмірковувати над законопроектом. Чим все закінчиться? Про це говоримо з політичним оглядачем інформагенції Ліга.нет Сергієм Бережним і речником Нацкорпусу Олександром Алфьоровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Преступник номер 1. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную Ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем Джучьевом Улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1.
Во второй половине 1988 года массовые акции крымских татар охватили все регионы проживания. Новой для национального движения формой борьбы стали забастовки. 11 сентября 1988 года в поселке Ленина Крымской области около 500 крымских татар провели демонстрацию. Демонстрантов избивали дубинками, были задержаны около 100 человек. Но несмотря на продолжающиеся выступления, в декабре 1988 года заместитель председателя Крымского облисполкома Федуличев заявил, что комиссия Совета министров СССР и прокуратуры СССР, побывавшая в Крыму, категорически запретила прописывать крымских татар в Крыму. Массовые акции крымских татар 1988 года. Часть 2. В программе «Тарихсы Дасы» с Гульнарой Бекировой. Теперь и по субботам. Смотрите в субботу, 2 ноября в 18:30 на телеканале АТР. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, было как раз захват Крыма, когда даже сопротивление вооруженного не оказывали, а это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если четверо из них соберутся сговариваться о перевороте, трое застучит еще в кармане во время переговоров, а четвертый через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламскую уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. Середа, 30 жовтня, 2078-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційна служба «Заман». Мене звати Олеся Галич. І у цьому випуску розповім про таке. Українські підрозділи вийшли із Золотого попри протести громадськості. Бойовики тим часом обстрілюють майбутні пункти розведення Богданівку та Петрівське, а у Раді сперечаються, чи відповідає це умовам розведення. Масштабний обмін бранцями може відбутися вже в листопаді. Чи потраплять до списків кримські татари? Невідомі ані замовники, ані виконавці. Після 2 років розслідування правоохоронці ні на крок не просунулись у справі вбивства Аміни Окуєвої. 2 роки тому загинула захисниця українського і чеченського народу. Благодійність від професійного боксера. Кримсько-татарський важковаговик Артур Зіяддінов виставив на аукціон футболку. Кошти підуть на лікування кримсько-татарським дітям. Жовтий режим у зоні ООС. Тепер особи, які там перебувають, повинні мати при собі посвідчення. Військовослужбовці ж уповноважені як перевіряти документи, так і оглядати особисті речі. Жовтий режим запровадили у зв'язку з процесом розведення військ. Його розпочали напередодні на ділянках, які погодили на переговорах у Мінську. Українські війська вже змінили позиції поблизу населених пунктів Золоте і Петрівське та Золоте-4. Сьогодні розведення відбувалося і у Катеринівці. Детальніше далі у сюжеті.
Сам процес розведення військ в районі Золотого триватиме 3 доби. Ще протягом місяця там будуть розміновувати територію та демонтують усі фортифікаційні споруди. У сірій зоні опиняться 30 населених пунктів. Військових там замінить поліція і Нацгвардія. У самому районі запровадили так званий «жовтий режим». Це значить, що поліціянти та нацгвардійці у разі необхідності можуть застосовувати зброю, здійснювати особистий огляд громадян, перевіряти їхні речі та автівки. Крім того, якщо потрібно, використовувати приватні автомобілі. Аби показати, що насправді відбувається в Золотому, українські бійці самі фільмують і викладають відео у соцмережі. Так, на цьому видно, усі виїзди та в'їзди до зони розведення перекриті. Працює моніторингова місія ОБСЄ. В населеному пункті Золоте-4, Катеринівка діє так званий жовтий пропускний режим, згідно якого сюди дозволений в'їзд лише місцевим людям, які прописані на цій території. Тобто жодних журналістів, жодних волонтерів, будь-кого іншого сюди не будуть пропускати. Можу сказати, що населені пункти знаходяться в певній ізоляції. Та попри початок процесу розведення військ на Сході, окупанти продовжують стріляти. Лише з початку доби ворог двічі відкривав вогонь по наших позиціях. Окупанти щоразу вели мінометні обстріли. Вночі розриви декількох ворожих мін калібру 82 мм фіксували наші захисники населених пунктів Зайцеве та Кримське. Також тут противник застосовував гранатомети та стрілецьке озброєння. Захисники України адекватним вогнем у відповідь та неухильно дотримуючись мінських угод, щоразу примушували окупантів припинити обстріл. Кіборг Микола Воронін, як ніхто, знає про підступність ворога. 5 років тому разом з побратимами він мужньо боронив Донецький аеропорт. Оборону українські хлопці тримали довгих 242 дні. Вони стали символами нескореності та національними героями. Сьогодні ж Кіборг називає це розведення нічим іншим, як здачею національних інтересів. Це ганьба і здача національних інтересів. Однозначно, і це видно. За день до того вони казали, що був обстріл на тій ділянці, потім кажуть, ні, не було. Вони брешуть про те, що забезпечують безпеку тим людям, які там лишилися. Ну і ось ми бачимо, обстріляли і знову Золоте. Будьте ласкаві. Там же, там, де розвили. Незадоволені відступом українських військових і добровольці полку Азов. Сьогодні вони заявили, попри розведення на лінії фронту, вони залишатимуться у сірій зоні, аби захищати місцеве населення, бо побоюються провокацій від ворога. Ми дуже добре розуміємо, якою ціною нам дається кожен метр і давався кожен метр української землі, як її важко захищати, як її ще важче відвоювати. Тому після інформації про розведення військ, яку ми вважаємо виключно здачею українських інтересів, ми знову прийняли рішення та проявили ініціативу захищати місцеве населення та залишатись тут. Згідно з мінськими домовленостями, сторони мають відвести свої війська та озброєння на відстань 1 кілометр від лінії розмежування. Тим часом, поки Україна дотримується угоди, бойовики оголошують про військові навчання. Наталя Барська, Заман, АТР. Розведення військ – топ-тема і у Верховній Раді. Обстріли Золотого-4 депутати сприйняли неоднозначно. У владній фракції порушень режиму розведення не бачать. А ось опозиція переконана, небезпека для цивільного населення та обстріли житлових будинків – це невиконання умов розведення військ. Детальніше розповість Олена Стецюк. З самого ранку в кулуарах лише й розмови про розведення військ. Обстріли бойовиками Золотого депутати сприйняли неоднозначно. У фракції «Слуга народу» кажуть, обстріли, зафіксовані у Золотому, лінії розведення не стосуються, тому порушенням не вважаються. Навіть попри те, що окупанти гатили по житлових будинках. Те, що там такі провокативні навіть не обстріли, а скоріше постріли, вони не впливають на оперативну обстановку. Вони не заважають розведенню. Звичайно, що наші Збройні сили, наскільки я знаю, від Генерального штабу мають всі накази, і від Генерального штабу, від Верховного Головнокомандувача мають всі накази для того, щоб давати адекватну відсіч. А ось опозиція вважає, небезпека для цивільного населення – це пряме невиконання умов розведення військ. Рішення про відведення українських армійців з позицій, за які проливалась кров, вважають помилковим. Це рішення не гаранта безпеки, не головнокомандувача. Це рішення політика, який чомусь намагається і ставить собі на ключову ціль виконати ультиматуми і умови Путіна в Україні.
Герой України Михайло Забродський переконаний, поки є небезпека для населення та військових, це порушення умов розведення військ. До того ж, довіряти даним ОБСЄ не варто. Обстріл житлового будинку, будь-якої території, на якій проживають люди, не має значення, будинки якого типу там знаходяться. Це вже загроза. Логіка, як то кажуть, підказує для того, щоб відновити ситуацію, яка була до моменту розведення, безперечно, потрібно розмірковувати про повернення. Усі фракції мають напрацювати спільну позицію щодо ситуації на Донбасі, каже лідер «Голосу» Святослав Вакарчук. Надію покладає на нещодавно створену тимчасову спеціальну комісію. Я вважаю ще раз, що вчорашня ситуація, коли ми в односторонньому порядку сказали, окей, ми починаємо перше це робити, було помилкою. Зараз будемо думати, як виправляти цю помилку. А президент Володимир Зеленський вже запропонував 3 кроки до закінчення війни. Це припинення гарячої фази конфлікту, перемирення між громадянами по обидві сторони, теперішньої лінії розмежування та реінтеграція втрачених регіонів. На зовнішній арені пріоритетами вважає міжнародну підтримку та прямі переговори із Росією. Щоправда, за словами очільника держави, єдиної стратегії повернення окупованих територій Україна не має. Закінчити війну та повернути усі українські території ми зможемо єдиним шляхом – це дипломатія і санкційний тиск. Нам потрібен мир на наших умовах. Для цього України має бути сильна позиція. Вона можлива у разі збереження санкцій. Саме тому сьогодні такими важливими є Мінський процес та зустріч в нормандському форматі. Вона має відбутися. І ми маємо вирішувати усі питання не в телефонних розмовах, а дивлячись один одному в очі. На думку Володимира Зеленського, держава разом із громадянським суспільством повинна визначитися із послідовною політикою щодо окупованих частин України. Олена Стецюк, Алій Карімов, Заман, АТР. У Росії розведення в Золотому привітали, щоправда, обережно. Хочуть дочекатися завершення процесу, каже заступник міністра закордонних справ Андрій Руденко. Підконтрольні Росії бойовики від лінії зіткнення почали відходити одночасно з українськими військовими. І це одна з передумов проведення саміту в нормандському форматі. Підготовка до нього триває, підтвердив Руденко. Але Кремль хоче дочекатися, коли війська розведуть ще й у Петрівському, як і було погоджено у Мінську. Говорить о датах саммита пока преждевременно, поскольку пока только начало разведения сил, причем в одном из 3 пунктов. В станице Луганской разведение состоялось, а сейчас началось разведение в Золотом. НАТО розведення сил у Золотому також вітає і закликає вивести російські війська з Донбасу. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг, перебуваючи в Одесі. Щоправда, він не задоволений тим, що режим припинення вогню, як і раніше, порушується, а роботі спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі постійно перешкоджають. Ми вітаємо всі дії з розведення, які спрямовані на мирне врегулювання конфлікту. Ми побачили певний прогрес у станиці Луганській та хотіли, щоб цей приклад наслідували. Ми в НАТО наголошуємо, що Росія несе чітку відповідальність за імплементацію Мінських угод. Зокрема, вона має вивести всі війська з території Східної України та припинити дестабілізацію України. Великий обмін полоненими між Україною та Росією може відбутися вже у листопаді. Про це заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Однак, каже, говорити про точну дату поки зарано. Наразі готуються списки на обмін заручниками. Чи будуть серед них прізвища кримських татар? Вікторія Козуб розкаже. Несамовито, відчайдушна і принципова. Так згадував Аміну начальник штабу полку Київ Сергій Шаповал. За 2 роки її служби бачив жінку в багатьох найзапекліших точках Донбасу. Вона не боялася смерті і, як і в бою завжди лізла вперед, іноді навіть трохи гаряче. Активістка Майдану, боєць батальйонів «Київ» та «Золоті ворота», співзасновниця батальйону імені Джохара Дудаєва. Разом із чоловіком Адамом Осмаєвим стояли за свободу українського і чеченського народу. Тож, коли 2 роки тому їх авто розстріляли, ніхто не сумнівався – напад замовний і вбити хотіли всю родину. Це була дуже спланована акція, достатньо професійно. Стріляли
як наверняка. Якби конкретно хотіли стріляти по міні, я думаю, то стріляв би снайпер. А якщо стріляли з автоматичної зброї, звичайно, розстрілювали весь автомобіль. Мама Аміни Акуєвої Ірина Нікіфорова з часом розкаже, Аміні погрожували постійно. Дочка про це мовчала, не хотіла турбувати рідних. Вона не любила говорити про своє життя. Вона, как истинно верующая мусульманка, жила в соответствии со своими глубокими убеждениями и верой во Всевышнего, и знала, что свой срок она примет достойно смерть, и так она ее приняла. Після зухвалого замаху поліція розглядала багато версій – фінансова, військовий конфлікт, російський і чеченський слід. Остання стала основною. Я думаю, что это все звенья одной цепи. Есть определенные подозреваемые, но именно конкретно как процессуальное действие підозра еще никому не предъявлено. Не покладається на слідство і чоловік Аміни Адам Осмаєв, який вижив під час нападу. Для нього і без слідства немає питань, хто замовив вбивство. Я считаю, что это все с России идет, и заказчики, и исполнители, поэтому мы и так как бы свое уже ведем расследование в этом деле. Да, и будем надеяться, что всех найдем, и они будут привлечены к ответственности. Те, що справа нелегка і швидкої розв'язки не буде, силовики заговорили одразу після нападу. І хоча справа під особистим контролем керівництва Нацполіції, досі жодної відповіді і жодного імені. Саме її вбивстві більш всього були зацікавлені ті, які переслідували іноземців, що захищали Україну в війні проти Росії. Отже, тут не виключена і висока вірогідність того, що це є російські спецслужби, але точку остаточно можна поставити тоді, коли справа буде доведена до кінця. Аміна віддано воювала за свободу українського народу, але жила не лише боротьбою. Ось кадри її журналістського проєкту на телеканалі АТР. Планувала цикл програм «Герої Кавказу» про історію та боротьбу за незалежність від радянської і російської окупації чеченського народу. Вірила, його шлях схожий з українським, і рано чи пізно обидва народи позбудуться російського агресора. Цикл передач Аміна не завершила. Кулі кілера обірвали її життя. Ліана Алієва, Надія Михайлова, Заман, АТР. Це був матеріал про Аміну Акуєву і 2 роки бездіяльності правоохоронних органів. А матеріал про обмін бранцями дивіться далі. 7 вересня у Борисполі приземляється літак із 35 українськими бранцями. Це був єдиний обмін при чинному президентові Зеленському. Нині у Мінську заявили про новий великий обмін заручниками. Можу сказати, що це дуже серйозна робота. Тут ми хочемо підготувати дійсно великий обмін, і тому треба працювати по кожній особі, щоб визначити її, можна сказати, майбутню долю. Про те, що робота по обміну триває, підтверджують і в російському МЗС. Однак дати, коли це відбудеться, не називають. Те, що сталося у нас з Україною, стосувалося, як ви знаєте, українських громадян на території Росії і російських на території України. Те, що обговорюється в контактній групі і що, можливо, отримає розвиток, це обмін між Україною і самопроголошеними республіками Донбасу. Це 2 дещо різних процеси, але і з того, і з іншого треку робота йде. Визначитися із датою наступного етапу мають під час зустрічі у нормандському форматі. А зустрітися євролідери вже можуть на початку листопада, припускає голова Меджлісу Руфат Чубаров. Після цього може й відбутися великий обмін. То називає 4 листопада, там дата може змінитися. І зрозуміло, що російська сторона, вона вичавлює все, що можливо задля цієї зустрічі, і особливо щодо розведення військ на українській території. Щоб прискорити цю зустріч, російська сторона використовує можливий обмін полоненими, заручниками, тобто це пряник такий. Але як би там не було, ми всі очікуємо, що цей обмін він знов відбудеться, бо це реальні живі люди, деякі з яких вже сидять і більше ніж 5 років, деякі більше ніж 4 роки. Багато з них мають вже, якщо ми говоримо про кримських татар, реальні терміни і 13, і 17 років ув'язнення. За даними українських спецслужб, на території окупованого Донбасу незаконно утримують 240 людей, у Криму – 87. Із них більшість – кримських татар. Чи потраплять їхні імена до списку на великий обмін
поки невідомо. Нині Україна має 3 списки на обмін. У першому – цивільні, що утримуються на території Росії. Серед них і кримчани. До другого потрапили ті, кого незаконно тримають на окупованих територіях ОРДЛО. У третьому – зниклі безвісти українці на непідконтрольних Україні територіях окупованого Донбасу. У Росії ж готові сісти за стіл переговорів лише за умови реалізації формули Штайнмаєра. У нас є ці списки, ми готові хоч завтра. Російська сторона декларує нам, в принципі, що без нормандського формату ми не дійдемо до цього питання. Якщо нормандський формат буде відкладуватись, не буде розведення у нас, то тоді ми будемо рухатись, знаходити інші формати, як повернути наших людей. Інші формати – це є? Один з них – це Мінськ. Якщо ж Мінськ не спрацює, то аби повернути українців додому, Володимир Зеленський готовий до прямих переговорів із президентом Російської Федерації. Вікторія Козуб, Заман, АТР. Щоб окупанти не розслаблялись, на полігоні Ягорлик, що на Херсонщині, починаються масштабні навчання українських військових. Поблизу окупованого Криму розгортають системи протиповітряної оборони БУК, С-125 та різні модифікації зенітних комплексів С-300. Українські ППО протягом 5 днів тренуватимуться знаходити та знищувати ворожі безпілотники. У російському МЗС вже занепокоїлись маневрами українського війська поблизу окупованого Криму. А відповідь, запевняють, буде від їхнього Міністерства оборони. Про те, чим зараз живе окупований півострів, дивіться далі в огляді. Понад 200 кримчан призвали до армії окупанта з початку жовтня. Юнаків з усього Криму автобусами привезли на аеродром Гвардійське поблизу Сімферополя. Там їм дали час попрощатися з рідними і транспортним літаком Іл-76 відправили до російського Краснодару. Там їх розподілять між флотом та авіацією окупаційного війська. Призов до армії загарбника є грубим порушенням міжнародного права. Однак за часи окупації майже 19 тисяч кримчан пройшли через окупаційні збройні сили. Назад в СРСР. В окупованому Севастополі дітей приймали в комсомол. Місцеві комуністи влаштували мітинг у середмісті, підліткам чіпляли значки та видавали комсомольські білети. Все це супроводжував почесний дитячий караул з комуністичними прапорами та медалями часів Другої світової війни. Кримський міст приречений. У цьому переконані російські геологи. Кажуть, запуск залізничної гілки Кримського мосту вкотре переносять через просідання переходу. До того ж, в районі окупованої Керчі минулого тижня обвалилася частина залізничного тунелю. За словами фахівців, прокласти там залізницю неможливо, а будівництво в обхід вартуватиме додаткових мільярдів рублів. Сам Кримський міст руйнується щодня під впливом природи, і довго простояти він не зможе. Владислав Стужук, Заман, АТР. Бойкот дипломатів. Посольства і консульства Ізраїлю по всьому світові не працюють. Тут не приймають відвідувачів і не здійснюють ніяких операцій. Призупинили роботу одночасно по всьому світові. За українським часом це була перша ночі. Усе через страйк, який оголосили в Міністерствах закордонних справ і оборони. Тамтешні працівники невдоволені, що Міністерство фінансів, зокрема, скоротило видатки на дипломатів та військових аташе за кордоном, а також змінило правила звітності. Не працює сьогодні посольство Ізраїлю і в Україні. Про інші події у світі дивіться у нашому огляді. Стенограма неповна. Дональд Трамп і справді тиснув на Зеленського. Таке в Конгресі заявив Олександр Відман, працівник Ради національної безпеки Білого дому. Під час телефонної розмови двох президентів він був біля Трампа і чув усе, про що ті говорили. Нині під час допиту в Конгресі розказав, деякі особливо гострі й ключові слова до стенограми не потрапили, тоді як американський лідер чітко наполягав. Україні необхідно відкрити справу проти родини Джо Байдена, який є головним опонентом Трампа на майбутніх виборах. Відман свідчив за зачиненими дверима протягом 11 годин. Якщо в Конгресі доведуть факт тиску на Зеленського, Трампові загрожує імпічмент. Відповідну резолюцію в Палаті представників зареєстрували представники Демократичної партії.
Санкції проти Туреччини підтримала Палата представників США. Економічні обмеження хочуть запровадити через військову операцію в Сирії. На початку жовтня Анкара пішла в наступ на північні регіони країни, щоб створити там зону безпеки для біженців, вигнавши звідти сирійських курдів, яких вважають терористами. Разом з ними Штати раніше боролися проти бойовиків Ісламської держави, тож пообіцяли запровадити санкції проти чиновників Міноборони Туреччини і бізнесу. Для цього за них ще має проголосувати Сенат і підписати президент Дональд Трамп. Анкара таку політику США засуджує. Похитнути ще більше відносини союзників по НАТО, США і Туреччини може рішення Палати представників Конгресу щодо визнання геноциду вірмен. Йдеться про масові вбивства в Османській імперії у 1915 році. Тоді загинуло 1,5 мільйони вірмен, написано в резолюції, яку підтримала більшість депутатів Нижньої палати. Туреччина заперечує факт геноциду, вважаючи, що загибель людей – це результат трагічних подій, котрі супроводжували розпад Османської імперії. Офіційна Анкара вже відреагувала на схвалення резолюції, назвавши її ганебною і такою, що може зіпсувати і без того непрості відносини двох країн. Голодомор в Україні геноцидом визнала ще одна канадська провінція – Британська Колумбія, що на заході країни. Місцеві депутати рішення підтримали одноголосно. Радянський режим у 32-33 роках минулого століття навмисно морив голодом український народ, щоб зломити його і знищити прагнення до незалежності, йдеться в законопроєкті. Британська Колумбія стала 6-ю провінцією Канади, що визнала геноцид, і офіційно відзначатиме День пам'яті жертв Голодомору в Україні щороку в 4-ту суботу листопада. Анна Макаренко, Заман, АТР. Допомогти дітям. Боксер Артур Зієддінов виставив на благодійний аукціон свою футболку, в якій виходив на ринг у попередньому бою. Акція триватиме до 1 листопада. Усі охочі мають прокоментувати допис в Інстаграмі і вказати суму, яку готові витратити. Переможцем стане той, хто заплатить найбільше. Артур Зієддінов відправить йому футболку поштою із фотографією та автографом. Всі виручені гроші боксер передасть родинам хворих дітей. Сегодня, листая интернет, наткнулся на страницу, где опубликованы публикации, в которых рассказывается о проблемах некоторых крымских семей в связи с болезнью или травмой ребенка. И меня посетила мысль выставить на аукцион, на продажу свою футболку. Делайте добро, добро вернется. Всем большое спасибо. Сила в единстве. Президент України Володимир Зеленський закликав великі медіа повернутись до питань окупованого Криму і частіше згадувати про ті проблеми, з якими стикаються люди, які залишилися там. З численними обшуками, загратуваннями, залякуваннями та сфабрикованими справами. За словами президента, інформаційна політика – це справа не лише держави. Також закликав позбутися риторики ненависті, коли йдеться про жителів окупованого Донбасу і Криму. Сьогодні Крим взагалі, і це є правда, взагалі відсутній у великих мас-медіа. Він зник з інформаційної повістки ЗМІ. Згадки про людей на підконтрольному Донбасі так чи інакше пов'язані тільки з війною, що ставить на них негативне клеймо. А наших громадян з Луганську та Донецьку, незалежно від їх ставлення до так званих ЛНР, ДНР, без виключення, всіх називають сепарами. А в офіційній риториці вже стало нормою казати мешканці. Мешканці тимчасово окупованих територій. І все менше згадуючи жителів Криму та Донбасу, ми говоримо громадяни України. Все менше і менше. Однак нагадаємо, залишаються і ті, хто не перестає постійно нагадувати про окупацію українського півострова. Телеканал АТР не тільки веде щоденний відлік днів з моменту окупації, але й продовжує невпинно транслювати головний меседж – Крим – це Україна. І ми маємо робити все для того, аби повернути його якнайшвидше. Це всі новини цього випуску. Підсумки кримсько-татарської Шевкетом Наматулаєвим дивіться вже за годину. Завжди актуальну інформацію шукайте на сайті ATR.ua, а найцікавіші епізоди ефірів на нашій YouTube-сторінці. Переглядайте і підписуйтесь. Гарних новин і залишайтеся з АТР.
Розведення сил в Золотому триває. Відступ або сигнал надії. Зеленський назвав 3 етапи завершення війни, а тим часом в столиці знову провели акцію проти розведення. Влада обіцяє, аграрії панікують. У Верховній Раді розпочалася акція протесту проти створення ринку землі. У парламенті продовжують розмірковувати над законопроектом. Чим все закінчиться? Про це говоримо з політичним оглядачем інформагенції Ліга.нет Сергієм Бережним і речником Нацкорпусу Олександром Алфьоровим. Сьогодні в Бугунь на телеканалі АТР. Преступник номер 1. Действительно ли лидер ИГИЛ Аль-Багдади мертв? Страшный сон Путина. Что делают американские бомбардировщики близ Крыма? Плохие гены. Мексиканская нарковойна в наследство. Угрозы и надежды, радости и потери. Какие уроки преподал нам мир за последнюю неделю? Сегодня в Прайм Мацарский на телеканале АТР. Армию развращали и разрушали 28 лет. Кульминацией того, до чего довели армию, был как раз захват Крыма, когда даже сопротивления вооруженного не оказывали, а это позор любой армии мира, страшный позор, от которого отмываться и отмываться еще. Украинские силовики развращены до такой степени, что если 4 из них соберутся сговариваться о перевороте, 3 застучит еще в кармане во время переговоров, а 4 через 10 минут после того, как выйдет. Никому в голову не приходит голосовать за пилота пассажирам. Хороший парень, летать на самолете не умеет, но он же хороший парень, пусть нас везет. КВНщик против КГБшника, можно, конечно, поиграть на эмоциях, но я боюсь, что Зеленский не справится. Хочу сказать, что это уникальное место, которое, наверное, равных которому на земле не найдешь. Крымские татары – это наш золотой мост в исламском уму. Я сторонник широкой автономии крымско-татарского народа как гарантии не захвата в будущем Крыма и не возникновения территориальных споров. У меня в гостях Алексей Арестович, военный обозреватель, военный эксперт. В 1515 году в Крымском ханстве трон наследует Мухаммед Герай I. Почему его называют правителем нового времени? Как ему удалось объединить под своей властью неспокойную ногайскую орду и симпатии народа? Он не придерживался консервативных взглядов. Вся его энергия была направлена на укрепление авторитета государства и признание его во всем жучьем улусе. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 2 ноября, в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени. На телеканале АТР. Мухаммед Герай I. Собиратель земель. Часть 1. Більше 1000 виступів та безліч крутих музичних проєктів. Про все це поговоримо в програмі Джангло Студіо з мультиінструменталістом та засновником гурту «Йогурт» Кирилом Бородіним. Дивіться програму Джангло Студіо за київським часом о 18:30, за кримським о 19:30 на телеканалі АТР. АТР yayına devam etti. Men Elvina Sibulaeva en aktual meselelerine ve bizim milletimiz için mühim vakalar hakkında söz yükselteceğim.
Зеленский Кырымге Донбассна насыл кайтарачагын айтып берди. Президенттин насыл яңы планы бар. Чоңгарбек Каланчак кырыш-чыгыш нукталарынын курулмасы екунленмекте. Абаналаштыруудан тагдим вакыты илан этилди. ОБСЕ буюк деңиз түрүлү флот керилмесini илан этти. Не вакыт ишгалчылар Кырым татар саясий мабуслерин азат этежек. Yanımızga koşulganlarını hepsilerine selamlayın ve bizim musafirimiz Milli Meclis Azası Eskender Bariyev. Eskender ağa hoş geldiniz. Hoş bulduk. Akşam şartlarınız kara olsun. Sağ olun. Size bugün milletimiz ve vatanımız için söz edeceğimiz. Bugün Mariupol'de Prezident Volodymyr Zelenskiy işgali etilgen Kırım ve Donbass'ını nasıl kaytaracağı hakkında hikayeti gelin sonra dinleyik. Українському суспільству потрібно. Украина жемиети өзара аңлашмалы ве бу пек муим. Чөнки бүгін Украина ватандашлары арасында Кырым ве Донбасс кайтарылуы бойынша айры фикрлер бар. Кырымны арби әрекетлерінен кайтара білежегімізні түшінмек хатадыр бу мужизеви көріні. Реинтеграция бойынша әрекетлеріміз doğru olmalı. Біз өзімізге мақсадымыз неде ве насыл аңлашмаларға разы ола білежегімізге жауап бермеліміз. Мына Зеленский'ni işittik. Eskender ağa, siz nasıl bilirsiniz? Aslında Zelenskiy'ni laf etkende o aytты bu sanksiyalar vasıtasıyla bir diplomatiyanı kaytarmağa isteyi. Sizin fikrinize göre tez vakit içinde Kırım'dan nasıl derecede, nasıl şekilde kaytarmak mümkün? Evet, hem Prezident Zelenskiy hem Prezident Poroshenko söylegenler Kırım kaytmak mümkün tek sanksiyalarla ve tek diplomatik. Çünkü Arbi'nin bu kıyın olacak. Çünkü Kırım bu adı Kırım. Kırım bu anda Arbi'nin almağa Kırım bu pek şey olmaz. Bu kıyınlık olacak bu birinci taraftan. İkinci taraftan anda Kırım'da bizim halkımız yaşay. Onun için biz deyimiz silahsız olsun. Kırım kaytarmaya gerek. Onun için men bilesem, men bugün yana bir sözlerini işittim Prezident adından. O biz aytkanıdık deokupasiya ve reintegratsiya Автономной Республики Крым ve Donbass. O bugün söyledi безопасная реинтеграция. Biraz başkaca söyledi ama men bilesem bunda manası var çünkü biz bilemiz ne kadar Rusya'ya baskı olsa da diplomatik taraftan ve iktisadiyat taraftan o ne kadar Rusya'nın ekonomika düşecek olsa o kadar tez Kırım kaytacak Ukrayna'ya ve tez Kırım işgalsiz olacak. Sonki vakitlarda aslında bugün ikinci gün Donbass'taki Zolotoy köyünde silahın Ukrayna silahı kaytarılması hakkında böyle anlaşmanı yerine getirirler. Ve biz görüyoruz ki Donbass ve Lugansk'a çokça dikkat edilir bu devlet tarafından. Ama Kırım meselesi arta kayıta. Bu Kırım meselesi, Kırım'ın kaytarılması, Kırım Tatarlarının haklarını korşalaması hakkında Prezidentinin komandasında nasıl yerde durmakta? Bugün bu konferansiyada Prezident en böyle söyledi. Kırım hakkında Ukrayna SMI, Ukrayna matbaasında asıl Kırım hakkında az informasya var. Onun için ne kadar çokça da ne kadar çokça da bakınız devlet yolbaşılarımız da çalışır. Sonki zaman eğer biz monitoring yapsak bu umumi Ukrayna telekanallarda Kırım hakkında az laf eder. Az informasya verirler. Sağ olsun ATR, sağ olsun UA Kırım mesela. Sağ olsun Çernomorka, aman
бұл каналларны бұл меркези телеканал дегер. Аман иншаллах атен меркези телеканал yapmak gerektir. Çünkü ne kadar çok hırma akında göstereceğimiz, laf edeceğimiz o kadar Ukraynalarda akılında var olacak. Bu ikinci, devlet taraftan. Bakınız, şimdi hem prezident söyledi bugün, evet hem onun temsilcisi Karineviç söyledi, biz bu yılın sonuna kadar yapacağımız nasıl? Стратегия yapacağımız. И речь была о том, что будет подготовлена стратегия именно реинтеграции Крыма. Я думаю о том, что действительно будут попытки проводиться, но стратегия за такой короткий срок не пишется, не готовится. И с другой стороны, есть разработки стратегии Украины под оккупацией и реинтеграцией оккупированного Крыма и Донбасса еще с 2015 года, где непосредственно принимал участие я тогда в этой экспертной группе. Поэтому, когда мы сейчас говорим обо всех этих процессах, мы должны помнить об одном. Первая основная проблема, что Крым на самом деле не присутствует ни в каком переговорной платформе. Его просто нет, его не было. Его не было с 2000... форматында президент айтқанына көре, анда да Крым мәселесін көтерілечек. Ости көтерме, Аман, я не уверен в том, что вообще состоится этот формат в ближайшее время. Объясню почему. Российская Федерация со своей стороны пытается заигрывать в этом процессе. Российская Федерация понимает, что какие процессы происходят как в Украине, как, скажем, на приграничной территории, на территории разделения. И как раз таки Российская Федерация будет искать любой повод для того, чтобы обвинить Украину в невыполнении Минских соглашений, для того, чтобы, опять же, дальше продлевать этот срок, но с другой стороны давить на Запад об отмене санкций. Вот суть в чем основная. Бақа мәселелерде не olacak? Мына ишғал етілген Крымнен бағылы сынарында Украина инфраструктура назирі Владислав Клеевич Онғарвер Каланчақ кіріс-чықыш ноқталарында тамирішлері екімленген ақындай. Икееті келін соны дінлейік. Хочу нагадати, що насправді Шуны хатırlatmak isteyim ki Ukraina birdemligi hakkında söz yürsetilgende sonki vaqatlары Kırım hakkında pek az aytıla. Kırım bu Ukraina. 2017 senesinden başlap sınırda keyfiyetli rejim ve servis zonaları kurulması hakkında aytıla. Ama kağıttan gayrı iş ketmedi. 2 ay içinde biz onu kurduk. Noyabrın 15'inde prezidentте Çoğgar ve Kalançak kiriş-çıkış noktalarını açmağa imkanı olacak. İşgal etilgen Kırım'dan kelgenler andaki servis zonalarının kullanıp Ukraina ular hakkında kaygırganını duyacak. Bu biz onlarını unutmağanımız ve onların uğraşkanımızdan bir işaretidir. Eskender siz buna da nasıl bakarsınız? Çünkü 5 sene devamında aslında anda da bir kuruluşluk işler alıp varılmadı. Yana hakimiyet geldi. Mına noyabrın 15'inde endi takdim olacak bu hem de prezidentinin bekleyler. Bu yaxşı bir taraf ya da yok mu? Birinci taraftan bu yaxşı taraf. Çünkü bu sınır hakkında çok laf etken edik. 5 yıl devamında laf etken edik. Aman bir şey yapmadılar. Evet, bu Ukrayna'nın bütçetinde göstergen edilir. 2018 senede 106 milyon bu sınırlarını biraz tamırlap, yerine getirmek için. Aman yapmadılar. Çünkü bu bir prosedür tapmadılar ve çok problemler çıktı. Aman kimse bir şey yapmadı. Birinciden men belesem bu pek doğru iş çünkü sınırlarını bir yolları yapmaya gerek. Sonra bu avtobuslar ya da trenler, poistlar geçsin bu sınırlarga. Ve çünkü Kırım'dan gelgen adamlar o bakmaya gerek. Nasıl Ukrayna denişe, nasıl Ukrayna'da bu iktisadiyat biraz yüksek seviyeye götürüyor. Çünkü bizlerge gerek yapmağa mesela FRG ve GDR Sovet hükümet zamanında. Onun için aman men kol tutmayın bir taraftan. Benim fikrimce gerek mi anda yapmağa sınırda yapmağa sınap
центра обеспечения надания административных послуг. Объясню почему. Дело в том, что с экономической стороны сегодня популистски заявляют о том, что ЦНАПы должны быть на границах. Это абсолютно неверно. Объясню. Первая причина. Дело в том, что в ЦНАПах должны работать высококвалифицированные специалисты, которые непосредственно должны где-то жить. Дело в том, что, смотрите, ЦНАПы – это центры надания административных послуг, и это достаточно большое количество специалистов, которые где-то должны жить, где-то либо должен быть вахтовый метод, соответственно, нужно строить гостиницу, а это дополнительные финансовые затраты. Смотрите, ЦНАПы на самом деле открыты сейчас в Каланчике, большой ЦНАП открыт. Речь идет об открытии большого ЦНАПа в Новоалексеевке и так далее, то есть ближайшие населенные пункты. Если будет хорошо выстроена логистика, то первая возможность будет у наших соотечественников приехать от границы, доехать до любого ближайшего населенного пункта, где могут получить квалифицированную помощь и, соответственно, захотят проехать дальше, захотят остаться на месте. Это первое. С экономической стороны это невыгодно. Или возить, там, допустим, этих специалистов постоянно за 40 или 50 километров, это абсолютно невыгодно. Ну и в-третьих, все-таки ЦНАП на границе, но это не совсем правильно, потому что это пригранично, хоть это и условная граница для нас, это приграничная территория. Кроме того, я считаю, что строительство там... Речи были некого музея оккупации. Ну, совершенно глупые заявления, которые абсолютно не нужны там. С Украина на сессии мобюслернен Дениш Вакында местаки ОБСЕ векелері де қайдеті келін сонадынлик. Боз буюк деңішме кечірілмесіні істейма сонны үшін азат етлежек әрбір инсаннан тақдирына белгілемек үшін çalışmalar алып бармақ керек. Бұл сайдик енді саяси мобюслернен қайтарылмасы бұл Русия бізханелерде тұтқанларына. Сіздің мәліматыңызға көре оларының сырасында Крым татарлар олачақ ма еді жоқ ма? Бұл қиын мәселе. Мен шыншыға айтып оламайым. Чүнки более информация бізде жоқ. Олар вермейлер более информация. Чүнки олар япалар под грифом секретно. Мен белесем, эти обмены в первую очередь будут, наверное, связаны именно по Донбассу. Потому что Сайдик, он является послом непосредственно, послом ОБСЕ в трехсторонней встрече и непосредственно по выполнению Минских соглашений. Поэтому я думаю, что нам следует ожидать в первую очередь обмен между пленными непосредственно на территории, оккупированной территории ДНР и ЛНР и, скажем, теми, которые находятся на территории Украины. И рассчитывать на то, что, как хотелось бы, скажу честно, хотелось бы. И со своей стороны, конечно, нам нужно проявлять инициативу, чтобы обязательно в этом списке были включены крымские татары. Но нужно быть прагматиками и сейчас говорить или многообещающе заявлять о том, что среди них могут оказаться крымские татары, пока я не могу. Bu siyasi mahbuslarga devam ederek Vichekashka denilgen işinde Bekir'de 20 ve Kazim Ametov elektron biletliklerini taşladılar. Kırım boyunca endi olar serbest sürecekler kelin sularına dinleyik. O kararımızı belli de biliyor Cerrahman'ın. Uzun hükümet çok kulak asmadı. Onun için bu mesele olacak, öyle oldu işte. Evvelden üzerinde mahkemelere varacak. Bu devamımız bırakmayacak. Meclis başına varacak. Onlara el tutacak. Elimizdeki gelene yardım edecek milletimize. Bizim bir meclisimiz var. Bir dilimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Onlara yardım edecek. Kırışacak. O kadarlık şey. 5 yıldan ziyade onların kararları bize bildi. Ne kadar biz apellasyon vermesek, onlar o işlerini yapaylar. Onun için öyle bir yaxşılık şey beklemedik bu apelasyonda. Çaresi oldu o kadar tırışacağımız, bir şeyler yapmayalım. Boşta durmayacağımız. Mahkemeler var bize. Bizim mahkemenin bu iş bitmiyor. Bizim daha ondan ne kadar bağlarımız oldu. Hepsine katmayacağımız, yardım edeceğimiz şehrimiz olduğu kadar.
Мына бізім Кезі Мәметов, әмді бекерді кермече қырымда олып, әнді дегер саяси мәбіслерге қол тұтачақлар, әмді махкемелерге барып да анда штраф әтечеклер. Біз әте қытада олып, бұл саяси мәбіслерінен денішмесіне жедвеліне кірсетмей керек. Милли Мечилис тарафындан бөле жедвел бар. Әмді қырым татарларын саясы тақменен 90 инсан саяси мәбіс. Yok, бақыныз. Біз yakın zamanlarda biz bir отчет yapkan edik, raport yapkan edik. И именно Kırım'da 90 değil. 98 biz отчет vergen zamanda, vakitinde biz söyledik 99 aman yakın zamanda Abilov Rustem onun mahkeme, так называемый суд, принял решение его оштрафовать на 100 000 рублей и освободил из-под стражи. Поэтому мы его сняли из числа политзаключенных. Теперь, по нашим спискам, и мы изначально, и мы всегда включали, если некоторые наши коллеги заявляли, что там 87 политзаключенных, на наш взгляд, это неправильный подход, потому что они как раз-таки не учитывали как политическими заключенными или преследуемыми наших соотечественников, таких как Казим Маметов и так далее. Конкретные цифры. На сегодняшний день 98 политических заключенных. Из них 80, это уже 79, это крымские татары. И из них 87 непосредственно находятся в СИЗО или в колонии на территории оккупированного Крыма или на территории Российской Федерации. Поэтому здесь, почему у нас есть разница с нашими некоторыми коллегами. Вот, например, у наших коллег есть такие имена, как Кияшко Игорь, Шумков Александр и Виктор Шур. У нас их нет, потому что мы четко позиционируемся о политических заключенных Крыма. То есть это те люди, которые имеют прямое отношение к Крыму, либо те люди, которые были арестованы в Крыму, задержаны. Сейчас первое. Второе. Но у наших коллег не было, как я уже сказал, 11 человек, которые, в отношении которых вынесены условные приговоры, у которых по сегодняшний день были браслеты на ногах и у которых ограничено передвижение. И поэтому такие как Бекир Ага Адыгерминджи, такие как Казим Ага, такие как Асан Ага, они у нас считаются политическими заключенными. И в наших списках они присутствуют. И везде, на всех площадках мы говорим о них как о политических заключенных. И еще в списках у нас есть 4 человека по так называемому делу украинских диверсантов. Это Леонид Пархоменко, Дмитрий Долгополов, Анна Сухоносова и Максим Филатов. Дело в том, что это граждане Украины, которые обвиняются в шпионаже и которые находятся в застенках ФСБ. Anlaşıldı. Eskender Ağa, endi onlarına qaytarmaq üçün bu Sadik aytqandan kimi böyle cedvel qurula. Aslında Donbass'tan onların sayısı olabilir. Ama Kırım'da da olmak gerek. Bu meclis tarafından talep edilecek mi bu sırada? Ya da siz öyle bakarmız, oturarmız, ne vakit Zelenski... Не, bakarmız, oturarmız gerek mi? Şu böyle... Ya da Zelenski'nin cedveli var mı? Biz divanda oturmayız, biz bütün yerlerde böyle problemlerini çıkaramız. Yakın zamanlarda için çıkardık bu... Zelenski'ye cedvel verilir mi meclis tarafından? Bizim meclis tarafından bu bir taraftan, ikinci taraftan bizde var Kırım Tatar Resurs Merkezi ya da Malik Merkezi. Это правозащитная организация, которая занимается правозащитной деятельностью. И, конечно же, и, соответственно, конечно же, готовятся списки. Процесс активно, только впервые, буквально на днях начались заявления о том, что готовится обмен. Это буквально произошло вчера, сегодня. Российская сторона сегодня подтвердила этот процесс. Понятно, что мы можем обращаться только к уполномоченному Верховной Рады Людмиле Денисовой, потому что она задействована в этом процессе, и ее весь офис. И с другой стороны, мы можем обращаться непосредственно к президенту, который, соответственно, и участвует в формировании повестки дня, и в том числе в формировании списков и так далее. Поэтому мы со своей стороны, конечно же, реагируем на эти процессы. Мы совсем недавно, вот буквально еще неделя не прошла, как провели четкий отчет за 9 месяцев. Мы четко позиционировали тех политзаключенных, которых мы считаем политзаключенными, и, соответственно, мы все эти списки будем передавать. Другой вопрос. Здесь нам нужно еще поработать с нашими соотечественниками, которые находятся
остаются дома, да? Вот, хотя у них условные сроки, такие как Бекирага, Кизимага. Ведь на самом деле сам процесс просто еще обмена и их переправления сюда, на территорию Украины, материковой, может быть не совсем удобен для их семей. Это нам нужно вести еще с ними переговоры для того, чтобы знать, как нам формулировать нашу позицию в этом вопросе. Веда Бармеселеге Кечем, сынырчыларына незареті Азах ДНСД, Русия сынырчылары Украина балышыларына незареті тейлер. Сынырчыларынан малюматына көре бурит, гемычы ве балышыларына сық кечірелер, келін соларына дінік. Щодо останнього повідомлення, яке ми фіксували, нам не було відомо про цю перевірку, однак своїми силами ми намагалися розібратися в цій ситуації. Така перевірка все ж таки здійснювалася ближче до Керченської протоки. Вони перевіряють документи, законність знаходження в Азовському морі. Це свого роду, як і з рибалками, так і з суднами, які перевозять вантажі. Це фактично є такий тиск на Україну, який відбувається з боку Росії. Мына біз көреміз Азах ДНСД, енді Русине зареті более біздің клерімізді более... Баханас, не себе тему лишила. Да, откуда это все происходит? На самом деле вся проблема еще, когда подписывался договор об использовании биологических ресурсов, то есть это рыба непосредственно в Азовском и Черном море, когда обговаривалось пользование Азовским морем, тогда не учитывался вообще интерес коренного народа. И когда в ОБСЕ мы проводили сайд-ивент, это мероприятие, и непосредственно мы впервые говорили о том, что у ОБСЕ есть мандат в том числе вести мониторинг нарушений не только на суше, но и в акваториях морей, прилегающих к суше. И в данном случае мы говорили об Азовском море и мы говорили о Черном море. Так вот, мы четко дали посыл, и они взяли это в рассмотрение. Кроме того, после того у нас, когда была встреча с представителем, вернее, с комиссаром ОБСЕ по национальным меньшинствам, то ему, я непосредственно, у Меджлиса была встреча, я непосредственно передал все эти данные, свое выступление в ОБСЕ, где четко обоснованы нарушения прав коренного крымско-татарского народа, где все эти действия, как добыча полезных ископаемых, минеральных ресурсов, биологических ресурсов, производятся без согласования с коренным народом, то есть с его представительным органом Меджлисом крымско-татарского народа. Ескендер аға, егерде біз бақсақ, мен көргенім сіз ОБСЕ-де топлашуда олған едіңіз, ведігер бөле бір халқара мейданчықларда чықшта болынасыңыз, бөле аризаларына yolайсыңыз. Ама олардан жауаплар бар ма? Бақыңыз, жауаплар насыл olacak. Егер, Әрекетлер олмаса да жауап болма керек. Для того, чтобы мы понимали, что такое международные документы. Да? Есть разные органы. Есть, к примеру, судебные органы, это Международный суд ООН, и как раз таки 8 ноября будет рассматриваться заседание, то, что под сомнение поставило юрисдикцию, именно юрисдикцию по данному делу Российской Федерации. И мы очень надеемся, что Международный суд ООН начнет продолжение этого дела, и есть у нас решение промежуточное, где суд обязал Российскую Федерацию отменить решение о запрете Меджлиса. Это первое. Второе, когда мы говорим Европейский суд по правам человека, туда направляется заявление, и в частности Крымско-Татарский ресурсный центр подал около 30 заявлений в целом. Только по Меджлису крымско-татарского народа было подано 14 заявлений в ЕСПЧ. Но в ЕСПЧ будут рассматриваться вот такие индивидуальные заявления после того, когда будет рассмотрено дело Украина против Российской Федерации, то есть межгосударственные дела. Теперь есть конвенционные органы ООН, где достаточно сложная процедура, и нужно проходить эту процедуру вплоть до кассации, то есть до Верховного суда Российской Федерации. И поэтому это немножко сложный процесс. И есть другая процедура, это когда договорные органы, когда направляется спецдокладчикам, когда направляется экспертному механизму